Пісня 13. Бій біля кораблів. Зевс, допустивши троян і Гектора близько до суден, там же і злигоднів їм, і труднощів безперестанних дав їм зазнати, а сам повертає ясні свої очі у далину, споглядаючи землі фракіян комонних, місян, кулачних бійців, гіпемолгів, які з-під кобили п'ють молоко, ще й абіян, людей справедливістю славних. Трою ж уже помічать перестали ясні його очі. Не сподівався, бо серцем своїм, щоб хтось із безсмертних вийшов троянам іще допомогу подать чи данаям. Та не сліпий спостерігач, могутній землі потрясатель. З подивом він на війну поглядав і на січу криваву, із верховини найвищої, лісом укритого Сама. В горах фракійських виднілась відтіль перед ним уся Іда, видно й Пріамове місто було, і човни всі ахейські. Вийшовши з моря, сидів він, там повен жалю до ахеїв, що їх тіснили трояни, і гнівався дуже на Зевса. Раптом устав і пішов із скелястої він верховини кроком швидким, і ліси навкруги, і високі гори, під Посейдона важкою ходою усі затремтіли. Тричі ступив він, і з кроком четвертим, мети досягнувши, в Еги ввійшов, де в глибинах затоки стояла славетна, золота вся осяйна, його вічно нетлінна оселя. В дім увійшовши, запріг в колісницю він міднокопитих, коней своїх бистролетних, що гриви у них золотії, в золото й сам одягнув своє тіло, майстерно обшитий, золотом взяв свій батіг, і, ставши в ясну колісницю, коней по хвилях погнав, і заграли морські страхіття, виплили з лігвищ усюди, свого владаря упізнавши. Радісно хвилі під ним розступились, а коні так швидко мчали по морю, що мідної осій вода не кропила. До кораблів, до ахейських у чвал понесли його коні. Є у глибокому глибі морському печера велика між островами Тенедом та Імбром сувороскелястим. Стримав там коней своїх Посейдон, землі потрясатель, випрягши їх з колісниці, божистого дав їм оброку, їсти й на бистрі ноги їм пута наклав золотії, що ні порвать, ні розбити, щоб, стоячи тут же, на місці, ждали державця, а сам подався до стану Ахеїв. Вої ж троянські навально, як полум'я буйне, як буря, Гектору вслід, Пріамідові, рушили всі з безустанним криком і шумом шаленим, у певній надії ахейські взять кораблі й до ноги перебить оборонців хоробрих. Та Посейдон земледержець, могутній землі потрясатель, вийшовши з хлані морської, бадьорість підносив аргеям, постать Калхаса прибравши, і голос його неослабний, передусім він еантів гукнув, і без того хоробрих. Ви лише двоє, еанти, врятуєте військо Ахеїв.
не про страхітливу втечу, про міць пам'ятаючи власну. В іншому місті в бою троянських я рук не боявся б, непереборних, хоч юрми їх мур перейшли наш великий, всіх бо їх зараз зупинять красивоголінні ахеї. Але страшенно боюсь, щоб не скоїлось з нами нещастя. Там, де подібний до полум'я провід веде навіжений Гектор, тим гордо пишний, що син він могутнього Зевса, хай же на серце і вам покладе із безсмертних хто-небудь твердо стояти самим і інших в бою укріпляти. Від кораблів безстрохідних його войовничого швидко ви відігнали б, хоч би й бадьорив його сам олімпієць. Мовивши так, земледержець, могутній землі потрясатель, берлом ударив обох і надав їм потужної сили. І стали гнучкі в них суглоби, невтомливі руки та ноги. Сам же, немов бистрокрилий, той яструб, що, знявшись з високих скель, лише козам доступних, на крилах повисне у повітрі, щоб у погоні за птахом якимсь на долину упасти. Так Посейдон відлетів одних швидко землі потрясатель. Бистрий Еант, син Ойлеїв, тоді упізнав його перший, і до Еанта звернувся, що був Теламонові сином. Мабуть, Еанте, це хтось із богів, що живуть на Олімпі. Постать прибрав віщуна і при човнах нам наказує битись. Небоговіщий Калхас, що з пташиного льоту віщує. З руху гомілок його, по слідах його ніг я іззаду легко впізнав, хто підходить. Неважко богів упізнати, в грудях болюбих у мене також стрепенулося серце. Більш, ніж коли воювать, воно й з ворогом битися прагне. Ноги і руки над ними бажанням до бою палають. Відповідаючи так, йому мовив Еант Теламоній: «У мене так само до списа жагою тремтять уже руки, непереборні, і сила зростає, і ноги на місці встоять не можуть, хоч би й сам на сам я битись готовий з Гектором, сином Пріама, що прагне до бою шалено». Так один з одним тоді розмовляли вони між собою, раді сназі бойовій, що Бог поклав їм на серце. А земледержець тим часом бадьорість будив у ахеїв, що спочивали позаду, біля кораблів своїх бистрих, зовсім охляли в них любі тіла від тяжкої втоми. Смуток жахний їм серця огорнув, як троян вони вздріли, що звідусіль через мур їх великий прорвались юрбою. Це споглядаючи, сльози вони із-під брів проливали. Не сподівались, бо лиха уникнуть, але земледержець, легко в їх лави ввійшовши, зміцнив їх в могутні фаланги. Перших він Тевкра й Леїта закликав до них, підійшовши, потім бійця Пенелея, за ним Деїпіра і Тоанта, ще й Меріона гукнув з Антілохом закличників бою. Їх підбиваючи в січу, він слово їм мовив крилате: «Сором вам, молодь аргейська, а я сподіваюся, що, взявши участь в бою, ви нашим дасте кораблям порятунок. А якщо будете ви небезпеки війни уникати, то настає, видно, день, коли від троян ми загинем. Горе нам, диво велике, на власні побачив я очі, диво страшне, що гадав я повіки йому не здійснитись.
До кораблів наших ринуть трояни, які ще недавно, наче ті лані були, полохливі, що бродять по лісі, кволі, безпомічні зовсім, себе захистить неспроможні, здатні в поживу лише леопардам, вовкам та шакалам. Досі й трояни не важились стать проти сили ахеїв, проти могутності рук їх вони виступати не сміли. Нині ж від міста далеко, біля кораблів вони б'ються тільки з провини вождя і недбалості вашого війська. Гнівне на нього воно, кораблів своїх бистрих не хоче оборонять і воїв дає біля них убивати. Але хоча таки справді провинний у лихові всьому, є лиш Атріт, герой Агамемнон широкодержавний, що бистроногого сина Пелея так тяжко зневажив, нам через це ухилятись від бою ніяк не годиться. Отже, поправмось мерщій. Виправні серця благородних, дуже негарно бо вам забувать войовничу відвагу найсміливішим з ахейського війська. Не сперечався б з мужем я тим, що з кривавого поля війни утікає із боягузтва. На вас же я цілим обурений серцем. Ох і ледачі, ще й гіршого ви тут наробите лиха через недбалість свою, і на себе накличете, певно, сором і осуд людський. Починається битва велика. Біля самих кораблів гучномовний вже Гектор воює дужий, він браму розбив і зірвав з неї засув великий. Так, підмовляючи, дух земледержець підносив ахеям біля еантів обох. Тоді стали збиратись фаланги дужі, що ані Арей їм нічим би не міг докорити, ані Афіна, що кличе до бою. Добірні, найкращі воїни тут на троян і божистого Гектора ждали. Спис біля списа, щиток при щитку нерозривно зімкнуті, щит до щита, шолом до шолома і до воїна воїн. Гребені тих конегривих шоломів стикались при кожнім русі, так щільно один біля одного вої стояли. Грізно щетинились гострі списи у долонях відважних воїв, вони уперед поривалися, прагнучи бою. Лавами йшли і трояни, сам Гектор їх вів за собою. Рвавсь уперед він, як камінь округлий, що з дикої скелі, хвилі напором у повінь, ріка його скинула врешті, виром бурхливим підмивши основи жахливої скелі. Котиться він, ще й підскакує, і лунко тріщить по дорозі, праліс густий, а він далі летить, не спиняючись, поки аж до рівнини сягне і не котиться більш мимоволі. Так же і Гектор спочатку грозив, що до самого моря легко він шлях прокладе крізь човни і намети ахейські, всіх побиваючи, а на густі, наштовхнувшись фаланги, мусив спинитись назустріч, бо вийшли синове ахейські, вдарили вістрями грізних мечів і списів двоєгострих, і відігнали його, і похитнувсь він, і став отступати. Голосно крикнув тоді, щоб навкруг його чули трояни: «Трої сини, і лінійці, і дарданські війці рукопашні! Стійте усі! Ненадовго мене зупинили ахеї, хоч і зімкнулись у лави вони, наче мур непохитні. Та перед списом моїм, сподіваюсь, відступлять, як справді Бог Верховний веде мене, Гери, муж громоносний». Мовлячи так, він у кожному силу збудив і завзяття. Вийшов тоді наперед Деїфоб гордовитий Приамів,
Син, перед себе тримаючи щит звідусіль рівнобокий, кроком легким він ішов, тим щитом прикриваючи тіло. В нього тоді Меріон вже націлився списом блискучим, кинув, але промахнувсь, і попав йому в щит рівнобокий, шитий із шкір, але не пробив. Ще раніше зламалось вістря на ратищі довгого списа. Злякавшися лету списа шаленого, вбік одвернув Деїфоб свій обшитий шкірою щит. Меріон же назад повернувся у лави товаришів, роздратований страшно на те й на друге, що й перемоги позбувсь, і зламав свого списа міцного. До кораблів він подався тоді і наметів ахейських, списа великого взять, що лишився у нього в наметі. Битва тим часом тривала, і гомін лунав неугасний. Тевкр Теламоній відважного перший убив списоборця Імбрія, ментора сина, на коні багатого мужа. Жив у Педеоні він до приходу загонів ахейських, з Медесікастою в шлюбі, бічною Пріама дочкою. А як Данаї до Трої прийшли в кораблях крутобоких, до Іліона прибув він, але від троян відрізнявся. Жив у Пріама, тримав його той, як власного сина. Син Теламона під вухо його своїм списом довженним ранив і вихопив списа назад. Той упав, наче ясен, що на вершині гори височив, звідусюди помітний. Міддю ж підрубаний, свіже схилив до землі своє листя. Так він упав, і брязнула зброя, що сяяла міддю. Кинувся Тевкр уперед, щоб озброєння з Імбрія зняти. Гектор же кинувсь до нього і націлився списом блискучим. Той це помітив і ледве од мідного встиг ухилитись списа, і в груди уп'явсь Амфімахові, сину Ктеата, Акторіона, той спис, коли він на битву виходив. Тяжко він гримнув об землю, аж зброя на нім забрящала. Гектор же кинувся знов в Амфімаха, великого духом зняти шолом з голови, до скронь його щільно прилеглий. Кинув тієї ж хвилини Еант своїм списом блискучим в Гектора. Тіла ж його не торкнув він. Грозливою міддю все воно вкрите було. Посередині в щит він ударив, і Пріаміда так сильно штовхнув, що той мусив вернутись, трупи обидва лишивши, щоб їх волочили ахеї. А Амфімаха взяли Менестей богосвітлий і Стихій, воїв афінських вожді, і понесли до загонів ахейських. Імбрія ж двоє еантів за взяття взірці бойового, наче два леви козу із-під варти собак гостроїклих, викравши, разом несуть крізь густі пробираючись хащі і високо в пащах свою над землею тримаючи здобич. Так же й еанти озброєні, високо трупа піднявши, лати із нього знімали, з маху від ніжної шиї, голову в гніві за смерть Амфімаха відсік син Ойлеїв. Й мов кругляка до троян через юрми густі перекинув. Гектору прямо до ніг крізь пилюку вона покотилась. Гнівом у серці своїм запалав Посейдон за онука, за Амфімаха, що смертю поліг у січі жорстокій. До кораблів він подався, тоді і наметів ахейських, дух піднімати в Данаїв, троянам готуючи лихо. І до Меней по дорозі зустрівсь йому списник славетний. Ішов от товариша він,
який перед тим незадовго з бою вернувсь, у коліно поранений гострою міддю, винесли друзі із битви його, лікарям його здавши. Він до намету пішов, вернутись, бажаючи швидше, в бій. До нього звернувся тоді земледержець могутній, голос прибравши Тоанта, який Адремона був сином, що в Колідоні високим владарив і в цілім Плевроні. Над етолійцями і люди, як Бога його, шанували. Ідоменею мій, Крітян пораднику, де ж ті погрози ділись, що Трої синам колись так грозили Ахеї? Ідоменей тоді, Крітян владар, йому відповідь мовив: «Отоанте, ніхто із Ахеїв, наскільки я знаю, в цьому не винен, усі, бо ми стійко вміємо битись. Ні малодушним ніхто не охоплений ляком, ні з бою, досі ніхто не тікав боягузливо. Мабуть, Кроніду, вельми могутньому, так до вподоби припало безславну згубу далеко від Аргоса людям наслати ахейським. Але, Тоанте, і сам ти був досі душею завзятий, вмів підбадьорити й іншого ти, занепалого духом. Не підступайся тепер, клич кожного мужа з собою». Відповідь так Посейдон йому мовив землі потрясатель: «Ідоменею, хай муж, той додому уже не поверне строї, хай краще з забавою стане з собакам той воїн, що утікати б сьогодні із поля посмів бойового. Ну, бо до зброї, зі мною ходімо, пора вже до бою нам поспішать. Хоч і двоє нас, будемо й ми чимсь корисні. Навіть і кволії люди, з'єднавшися, здатні на доблесть. Ми ж таки можемо вдвох із сильнішими стати до бою». Мовив це Бог і знов до людської борні повернувся. Ідоменей же подавсь до напнутого гарно намету, лати красиві на тіло надів і, вхопивши два списи, кинувсь з намету, подібний на блискавку ту, що Кроніон, взявши в долоню свою, світлосяйного кинув Олімпу. Людям знамення й сліпучим вона все освітлює сяйвом. Так у героя, що біг, мідні лати на грудях блищали, неподалік од намету молід Меріон йому стрівся, славний супутник його. Приходив він мідного списа взяти, до нього звернулася Ідоменеєва сила. «Як це ти тут, Маріоне? Товаришу мій прутконогий, нащо війну ти покинув і січі кривавої поле? Чи не поранений ти, і стріли тебе зморює вістря? Чи ти із вістю по мене прийшов, та я й сам не збираюсь тут у наметі сидіти, а йду до кривавого бою?» В відповідь так Меріон до нього розсудливий мовив: «Ідоменею мій, Крітян пораднику мідянозбройних, ішов я гострого списа, якщо він лишився в наметі, взяти той, що був досі у мене, в бою поламав я, в щит Деїфоба ударивши високодумного мужа». Ідоменей тоді, Крітян, владар, йому відповідь мовив: «Знайдеш списів, як схочеш, не тільки один, а 20. Поряд в наметі стоять, при стіні вони ясно-блискучій. Втрої з побитих я їх познімав, не вважаю богідним, стоячи здалеку десь із мужами ворожими битись. Тим-то списів і горбатих щитів є у мене багато, панцирів сяючих ясно, та ще й конегривих шоломів». Відповідь так Меріон до нього розсудливий мовив: «В мене самого в наметі, та ще й в кораблі моїм чорнім, здобичі досить троянської, і ти лиш по неї не близько. Правду сказати, і я
не забув ще про доблесть воєнну. В перших болавах на січу, де слави мужі набувають, і я виступаю, як тільки-но звада воєнна почнеться. Може, кому невідомо захейських мужів міднозбройних, як я тримався в бою, а ти ж мене, думаю, знаєш. І до мене й тоді Крітян, владар йому відповідь мовив: знаю я доблесть твою. Навіщо про це й говорити? Хай би нас, найсміливіших, біля кораблів тут послали в засідку, в ній бо найкраще мужів виявляється доблесть, і боягуза, і мужню людину тут легко пізнати. Тож боязкий всечасно міняється весь на обличчі. Всидіть спокійно йому, не дає його дух полохливий. То на одну він, а то на обидві ноги присідає. В грудях його боязливих страшенно колотиться серце, смерті одної він жде і цокотить мимоволі з зубами. Мужній в обличчі не міниться, трепет його малодушний не обнімає, хоч би він у засідку вперше виходив. Просить лише, щоб у січу жорстоку чим швидше втрутитись. Не зневажав би ніхто там ні рук, ані сили твоєї. А як в бою ти стрілою чи списом поранений був би, то не в потилицю втрапила б зброя тобі, і не в спину, тільки у груди або у живіт ти удар той прийняв би, сміло йдучи уперед на розмову із ворогом збройну. Годі про те гомоніть нам, як діти оті нерозумні, стоячи марно, щоб хтось нам із горда не став дорікати, але ходім до намету, міцного там вибереш списа. Так він сказав. Меріон же, на бистрого схожий Арея, кинувся вмить до намету і взяв собі мідного списа. І до Менеєві вслід він побіг, пориваючись в битву, як людовбивця Арей вирушає до грізного бою. І разом із син його любий, безтрепетний жах нездоланний, що й витривалий в боях войовник його серцем жахнеться. Разом збройно летять із Фракії вони на ефірів чи на флегієн хоробрих, але не зважають на просьби двох цих сторін, і тільки одній вони славу дарують. І до Меней з Меріоном, керманичі крітського люду, кинулись также у битву в блискучім озброєнні міднім. Перший тоді Меріон таке йому слово промовив: «Де б ти хотів, Девкаліде, із ворогом стати до бою? Де ти, чи з правого вийдеш крила, чи з середини війська, чи, може, з лівого краю? Ніде, бо, як тут, я вважаю, не потребують так помочі довговолосі Ахеї». І до Меней тоді Крітян, владар, йому відповідь мовив: «Інші в нас є посередині, наші човни захищати двоє Еантів і Тевкр, найкращий в ахейському стані з лука стрілець, відмінний також і в бою рукопашнім. Можуть жадобу вони вдовольнити неситого в битвах Гектора, сина Пріама, який він не є, премогутній. Буде нелегко йому, хоч би як поривався він битись, щоб подолати відвагу і силу їх рук незборенних, нам підпалить кораблі. Хіба громовладний Кроніон кине палаючу сам головню в кораблі наші бистрі? Та не уступить людині Еант Теламоній великий, як смертородна вона, і годується зерном Деметри, і міддю її чи камінням можна великим убити. Навіть Ахіллу, мужів, переборцю, в бою рукопашнім, він не уступить, дарма, що в Русі зрівнятись не може. Станьмо ж обидва на лівім крилі, щоб побачити швидше, хто кому славу придбає, чи ми кому-небудь, чи нам хтось». Так він сказав. Меріон же, на бистрого схожий Арея,
рушив із місця, й дійшли вони лав, про які говорив той. Ідоменея, уздрівши, на полум'я схожого міццю, разом з супутцем в озброєнні міднім тонкої роботи, з криком трояни на них усі кинулись натовпом цілим, і заклубочився вир бойовий при кормах корабельних, мов буревій, що у посвисті буйних вітрів шаленіє в спеку страшну, коли пилом глибоким покрито дороги, і куряви хмари здіймаються вгору від вихорів стрічних. Так завихрилася й битва між воїв, що прагнули буйно в січі вбивать один одного і гострою нищити міддю. Поле бо людоубивчого бою наїжилось лісом довгих списів, що проймають тіла. Засліпилися очі сяєвом мідних шоломів, яскравих щитів та блискучих панцирів, ясно начищених лад на могутливих плечах воїв, що в битву йшли. І лише загартований серцем не засмутився б на їх, поглядаючи труд, а радів би. Кронові ж дужі сини, своє замишляючи кожен, вже готували героям, мужам жахливі нещастя. Зевс бо Троянам і Гектору волив послати звитягу, щоб прутконогого вславить Ахіла, але не бажав він люд ахейський цілком погубить біля стін Іліона. Тільки Фетіду хотів вшанувати з її сином хоробрим. А Посейдон між Ахеїв, проходячи, дух їх підносив. Потай із сивого випливши моря, за них він журився, долених військом троянським, і гнівався дуже на Зевса, хоча обидва одного були вони племені й роду. Перший проте між них Зевс народився, і більше міг знати, саме тому Посейдон ухилявсь помагати одверто. І потай у постаті людській підносив їм дух войовничий. Линву війни й ворожнечі для всіх обопільно страшної, кожен із свого кінця, зав'язавши, боги натягали. Линву міцну і тривку, що розслабила многим коліна. Саме тоді данайських загонів вожай напівсивий Ідоменей на троян налетів і нагнав на них жаху. Отріонея убив він, що в Трою з Кабеса прибувши, слави воєнної щойно іще сподівався зажити. Прагнув без викупу він найкращу Пріамову доньку, юну Касандру за себе узяти, зате обіцяв він річ немалу от Трої ахейських синів одігнати. Згодився старець Пріам, кивком голови обіцявши доньку за нього віддати, і той у цій бився надії. Щойно він виступив гордо, як списом у нього блискучим Ідоменей, замахнувшись, поцілив. Не стримала мідна броня удару, і спис посеред живота йому влучив. Тяжко він гримнув об землю, а той, похваляючись, крикнув: «Отріонею, тебе над усіх я вславлятиму смертних, якщо насправді все зробиш, оте, що вчинять похвалявся ти Дарданіду Пріаму. Тож він обіцяв тобі, доньку, ми тобі теж обіцяли б таке і дотримали б слова, видати заміж за тебе найкращу Атрідову доньку, з Аргоса взявши, і вас одружили б, якщо допоможеш нам Іліон зруйнувати, це густо заселене місто. Ідімо ж зі мною, мерщій, укладім при човнах мореплавних шлюбну угоду. В розмовах про викуп скупими не будем». Мовивши так, за ногу його поволік з бойовища Ідоменей, за вбитого
месником виступив Асій. Пішки йдучи перед кіньми, які йому прямо у спину важко хропли, візничим товаришем ведені, прагнув Ідоменея убити, та той ухитрився його списом під підборіддя ударить, і мідь пройняла йому горло. Впав він на землю, як падає дуб чи тополя срібляста, чи струнковерха сосна, що їх теслі у горах зрубають гострим своїм топором, готуючи брус корабельний. Так перед кіньми і повозом він лежав розпростертий, стогнучи тяжко й землю, хапаючи кров'ю залиту. Та й у візничого розум, що мав він, цілком помутився. Не здогадався, бо коней баских він назад повернути, рук, щоб уникнуть ворожих. Тоді Антілох витривалий в нього загостреним списом поцілив. Не стримала мідна броня, і спис посеред живота йому влучив. Він захрипів і скотився із повоза збитого міцно. Нестора духом великого, син Антілох його коней, швидко погнав от троян до мідноголінних Ахеїв. А Деїфоб у той час, підійшовши до Ідоменея, в смутку за Асія списом у нього поцілив блискучим. Вчасно помітивши це, ухилився од мідного списа Ідоменей і укрився за щит на всі боки округлий. Зроблений був він з волової шкіри й блискучої міді, зшитий майстерно з двома руків'ями, щоб добре тримати. Весь він зігнувсь під щитом і уник міднокутого списа. Щит загудів лише глухо, зачеплений з самого краю списом, але не дарма із важкої руки полетів він, вп'явсь Гіппасідові він, Гіпсинору, людей Важаєві, під пересердя в печінку, і зразу розслабив коліна. Вельми пишаючись цим, Деїфоб тоді голосно крикнув: «Не без відомсти тут Асій лежить!» Тепер, підійшовши аж до Аїда могутнього, стража підземної брами, буде, гадаю, радіти він. Дав бо йому я супутця. Так похвалявся, і прикро от слів його стало Аргеям. Та в Антілоха відважного серце найбільш схвилював він, хоч і в скорботі той не покинув убитого друга, але підбіг із щитом, прикрив холодіюче тіло. І під померлим, зігнувшися, двоє близьких його друзів, Ехіїв син Мекістей і Аластор із ним богосвітлий, до кораблів крутобоких несли його, стогнучи тужно. Ідоменей же на силі не здав і весь час поривався, або когось із троян похмурою ніччю покрити, або упасти самому, відбивши біду від Ахеїв. Так був подолений ним Есіета, паросток Зевса, любий син Алкатой, що Анхісові зятем доводивсь, Гіподемею, бо старшу дочку його взяв за дружину. В домі ж із малку всім серцем любив його батько і поважна мати, красою, бо розумом світлим, умінням в роботі, з-поміж ровесниць вона вирізнялась. Тому й за дружину взяв її найславетніший муж на всю Трою простору. Ідоменея рукою його Посейдон обезсилив, очі затьмивши ясні і скувавши світлясті суглоби. Ні ухилитися вбік він не встиг, ні назад утікати, а як той стовп непорушний, чи древо високоверхе, гордо стояв і прямо у груди йому своїм списом Ідоменей влучив, пробивши на них світлосяйний, мідний хітон,
що від згуби не раз рятував його тіло. Глухо тепер забрящав він загостреним пройнятий списом. Тяжко той гримнув об землю, із списом, що вп'явся у серце. Ще трепетало воно, а з ним разом тремтіло і древко списа. Та врешті могутній Арей його сили позбавив. Вельми пишаючись, Ідоменей тоді голосно крикнув: «Що ж, Деїфобе, чи можна за гідну відомсту вважати 3 за одного поклавши? А ним же ти так похвалявся. Спробуй, нещасний, і сам, і вийди назустріч до мене. Знатимеш добре, який я прийшов до вас, Зевсів нащадок. Першим Міноса бо Зевс породив, володаря Кріту. Сина Мінос породив бездоганного Девкаліона. Девкаліон же мене, владаря над численним народом в Кріті просторім. Тепер же сюди я приплив з кораблями лихо тобі принести, твому батькові й іншим троянам». Так він сказав. Деїфоб між 2 гадок тоді завагався, чи відступити й когось із троян собі духом великих взяти товаришем, чи до двобою одному хоч стати. Поміркувавши отак, він визнав тоді за найкраще кликнуть Енея на поміч. І ззаду стояв той в останніх лавах. Давно на Пріама він богосвітлого гнівавсь, доблесний серед мужів. У Пріама не мав він поваги. Близько він став біля нього і слово промовив крилате: «Славний Енею, троянський пораднику, слід захистити зятя, коли хоч би трохи тебе його лихо турбує. Отже, ходім захистім Алкатоя, давно колись ставши зятем тобі, ще хлоп'ятком виховував він тебе в домі. Ідоменей, уславлений списом, і зняв з нього зброю». Мовивши так, зворушив він Енеєві серце у грудях. Ідоменеєві вийшов назустріч він, прагнучи бою. Ідоменей же його не злякався, як пещений хлопчик, а дожидав, наче вепр той, що сили власної певен, жде на ватагу шумливу численних мужів звіроловів, в місці пустинному в горах, щитиною їжачи спину. Полум'ям блискають очі, погрозливо ляскають гострі ікла, готов одігнать він собак і мужів звіроловів. Так непорушно чекав на відважного у битвах Енея, Ідоменей списоборець, і друзів гукав Аскалафа та Афарея, шукаючи оком, а з ним Деїпіра, ще й Меріона гукнув з Антілохом, закличників бою. Їх підбиваючи в січу, він слово їм мовив крилате: «Друзі, на поміч, сюди! Я один боюся страшенно. Це прутконогий Еней нападає на мене шалено. Вельми могутній, бо вміє мужів у бою убивати. Юністю ще він цвіте, а сила у ній величезна. Будьми однолітки, так же, як з ним ми відвагою рівні. Скоро мені він, чи я йому, славу приніс би велику». Так він сказав, і овіяні в серці однаковим духом, лавою стали вони, над плечима щити нахиливши. Товаришів своїх теж почав і Еней закликати, дивлячись, де Деїфоб, де Паріс, Агенор богосвітлий, воєначальники війська троянського, слідом за ними рушили в вої, як вслід баранові з лугів поспішають до водопою овечки, і чабан цілим серцем радіє,
Так і Енеєві радістю повнилось серце у грудях, бачачи, скільки народу на бій вслід за ним вирушає. Круг Алкатоя з списами великими бій в рукопашну, розпачаливаний мідь на могутливих грудях героїв страшно брящала, бійці ж в сум'яті один з одним шалено бились. З них два бойовим перевершили інших завзяттям. Ідоменей та Еней, подібні в бою до Арея, прагли нещадною міддю пройнять один одному тіло. В Ідоменея Еней тоді перший метнув свого списа. Вчасно це вгледівши, встиг той від мідного списа умкнути. Вістря ж загострене з розмаху, вбік пролетівши у землю, вткнулося кинуте марно міцною Енея рукою. Ідоменей Еномая в живіт посередині вдарив, панцир опуклий пробивши, й утробу пройшла йому мідна зброя, і впав той у порох, руками хапаючи землю. Ідоменей же з убитого враз довготінного списа вихопив, та із плечей його гарно оздоблені лати зняти не встиг навколо, бо стріли його обсипали. Вже не було у ногах його давньої пружності руху, бігти за списом або, щоб ворожої зброї уникнуть. Міг ще на місці він, стоячи, пагуби денні одганяти. З бою ж тікать не могли уже швидко нести його ноги. Ратищем світлим у нього метнув Деїфоб, коли звільна став відступать той, бо завжди ненависть він мав проти нього. Схибив і він, проте ратищем тим Аскалаф був убитий. Син Еніалія наскрізь плече простромив той могутній спис, і впав він у порох, руками хапаючи землю. Ще не дізнавсь гучномовний, могутній Арей про загибель сина, що смертю недавно поліг серед січі страшної. Волею Зевса затриманий, в хмарах сидів золотавих, він на високім Олімпі, де й інші тим часом сиділи, вічні богове, не сміючи в січу страшенну вмішатись. Круг Алкатоя уже розпочавсь тоді бій рукопашний. От Деїфоб з голови Аскалафа зірвав світлосяйний мідний шолом, Меріон же, подібний в бою до Арея, списом йому налетівши, пройняв передрам'я й на землю. З брязкотом з рук його випав шолом з заборолом дірчастим. А Меріон, налетівши, як яструб удруге, відразу ж вихопив із передрам'я бійцевого спис той могутній і відступив до загону свого. Політ тоді, рідний брат Деїфоба, за стан обнявши його обережно, вивів із згубного бою, туди, де на нього чекали коні баскі, оподаль війни і жорстокої січі, разом з візничим його при оздобній його колісниці. Прямо до міста його повезли, і від бою страшного тяжко стогнав він, а з рани свіжої кров струмувала. Так же билися й інші, і гамір щинився невгасний. На Афарея Еней тоді кинувсь, Калетора сина, і ратищем гострим пройняв йому горло, як той обернувся, голову набік схилив він, і щит із шоломом на землю раптом упали, і смерть душогубна його огорнула. А Антілох, спостерігши, що задом то он повернувся, скочив і списом ударивши в спину, розсік йому жилу, що по хребту, пробігаючи, карка самого сягає. Враз розсік він її, і навзнак упав той на землю.
в порох, обидві руки до своїх простягаючи друзів. Скочив тоді Антілох, і знімати з плечей його зброю став, озираючись, раптом його оточивши трояни. В щит його били широкий, барвистий, але не здолали. Ніжного тіла в бійця Антілоха нещадною міддю навіть дряпнуть. Посейдон бо, землі потрясатель, над любим Несторідом чував і від стріл боронив його гострих. Від ворогів не тримався далеко, але поміж ними він обертавсь, і не був його спис непорушним. Всечасно ним потрясав він, лише у думках намічаючи власних, чи віддаляним метнути, чи краще ударити зблизька. Поки він так міркував, його серед юрми помітив Асіїв син Адамант, і в щит його гострою міддю, близько підбігши, ударив. Та ратища вістря знесилив сам Посейдон темнокудрий, бійцеві життя захистивши. Наче жердина обсмалена, списа того половина в щит Антілоха вп'ялась, а друга упала на землю. Швидко од друзів одбіг Адамант, уникаючи смерті, та Меріон наздогнав його і списом в те місце між пупом і соромітними ранив частинами, де для бездольних смертних Арей себе найболячіше дає відчувати. Списом туди він ударив, подавшись за ратищем слідом, кидався він, наче бик, що у горах його наздогнавши, путами в'яжуть мерщій, пастухи і силою гонять. Пройнятий списом, так кидавсь і він, але тільки недовго, поки герой Меріон, підійшовши, не вихопив раптом списа із тіла його, і тьма йому очі окрила. Вчас той Гелен Деїпіра ударив у скроню фракійським довгим мечем, і шолом з голови його збив конегривий. Впав той на землю шолом, забрящавши, і хтось із ахеїв перехопив його враз, як у воїв між ніг він котився, а Деїпірові ніч безпросвітна вже очі окрила. Та гучномовного жаль охопив Менелая Атріда. З криком погрозливим вийшов він проти Гелена героя, списом махаючи гострим, а той натягнув свого лука. Щойно зійшлися вони, і цей загостреним ратищем кинув прямо на ворога, той же у нього із лука стрілою. Спершу попав Пріамід Менелаєві в груди стрілою, в панцир опуклий, та зразу ж гіркеє відскочило вістря, як на просторім току від віял стрибають широких темно-смагляві боби чи горох, коли їх молотильник з розмахом кидає дужим під вітру шумливе дихання. Так від броні Менелая, повитого славою мужа, брязнувши тільки далеко, гіркеє відскочило вістря, а гучномовного гострений спис Менелая Атріда руку Гелена пробив, що тримав у ній точений лук свій, і прип'яло її міцно до лука тим мідяним списом. Швидко до друзів одбіг, тоді він, уникаючи смерті, звісивши руку й за нею, тягнув ясинового списа. Великодушний тоді Агенор із руки його вирвав і обв'язав йому пращею руку з овечої шерсті звитою, мав її завжди супутник керманича люду. Стрівши Пісандр Менелая, вповитого славою мужа, прямо на нього пішов, лиха йому доля судила впасти в страшному бою від твоєї руки, Менелаю. А як зійшлись вони близько, один проти одного, ішовши, схибив Атрід своїм гострим, убік десь поціливши списом. Вчас той Пісандр Менелая, вповитого славою мужа,
вдарив у щит, але міді проте не спромігся пробити. Щит її стримав широкий, і ратище трісло під самим вістрям, а серцем уже він радів, сподівавсь перемоги. Витягши з піхов свій срібноцвяхований меч, на Пісандра кинувсь Атрід, а той з-під щита свого вихопив гарну мідну сокиру з важким топорищем з міцної оливи, тесаним гладко, і разом один проти одного вийшли. Ворога спершу ударив Пісандр у шолом конегривий, прямо під гребінь. Але як надбіг він, Атрід йому влучив в лоб над самим переніссям, і хруснула кість, і обидва ока, скривавлені в порох, до ніг його впали на землю. Він похитнувсь і зваливсь, і на груди йому наступивши, зняв Менелай з нього зброю, і так, похваляючись, мовив: «Так покинете ви й кораблі, безстрокінних Данаїв, Трої зухвалі сини, у битві страшній ненаситні. Мало ще сорому вам і ганьби, що колись уже ними, так ви, собаки презренні, зганьбили мене, коли серцем не побоялись гостинного Зевса, що в громі ширяє, гніву тяжкого. Бодай зруйнував би вам місто високе. Ви бо і шлюбну дружину мою, і багатства великі, взявши гвалтовно, втекли, хоч вона прийняла вас привітно. Нині ж бажаєте ви у наші човни мореплавні кинути згубний вогонь і убити героїв ахейських. Стриматись вам доведеться, хоч повні ви шалу Арея. Зевсе наш батьку, за всіх ти розумом, кажуть, найвищий, і за богів, і за смертних. Усе бо від тебе залежить. Нащо ж занадто зухвалим ти воєм сприяєш троянським? Навіть одвага злочинна у них, і ніколи не ситі, шалом війни вони, всім однаково людям страшної. Всім бо людина насититись може і сном, і коханням, співом солодким та іграми, і плавністю рухів танкових. Прагнемо більше від цього і ми насолоду здобути, ніж од війни, а трояни, ті завжди в бою ненаситні. Мовивши так, і скривавлене з тіла озброєння знявши, товаришам до рук передав Менелай бездоганний. Сам же пішов і в лави передніх бійців замішався. Зразу ж на нього там кинувся син владаря Пілемена, Гарпаліон. За батьком він любим подавсь воювати в Трою, але у батьківську не повернувся країну. Отже Атрідові він його щит посередині списом зблизька ударив, та міді проте не спромігся пробити. Швидко до друзів одбіг, тоді він, уникаючи смерті, та озираючись часто, щоб хто його міддю не ранив, а Меріон навздогін мідногострою вцілив стрілою, в праву сідницю утрапив йому, і тією стрілою наскрізь міхур сечовий простромив під лобковою кістю. Враз похиливсь і, віддавши свій дух, на руках у скорботних товаришів розпростертий лежав він, упавши на землю. Наче той черв, і чорна, як кров, орошала ту землю, великодушні тоді оточили його пафлагонці, на колісницю поклали, його й повезли у скорботі до Іліона, слізьми умліваючи, ішов між них батько. Та не така мала бути за вбитого сина відомста. Гнівом великим за смерть його сповнилось серце Паріса.
Гостем, бо в нього бував він не раз у краю Пафлагонським. Дуже розгнівавшись, він мідногострою кинув стрілою. Був там іще Евхенор, провісника син Поліїда, знатний і дуже багатий, оселю він мав у Корінфі. На корабель він, сідаючи, знав свою долю нещасну. Вже бо не раз говорив Поліїд йому, старець розважний, що як не в домі своїм, от хвороби умре він страшної, то при ахейських човнах від рук загине троянських. Але уник він зараз і докорів важких од Ахеїв, і навісної хвороби, щоб зайвого болю не знати. В вухо зазнав він удару і під щелепу, і тої ж хвилини вийшла із тіла душа, і страшна його пітьма окрила. Так вони бились завзято, на полум'я схожі вогнисте. Гектор же, Зевсові любий, не знав ще того і не відав, що лівобіч кораблів од аргейської зброї багато люду загинуло, і скоро здобуть сподівались Ахеї славу звитяги, адже земледержець, землі потрясатель, дух у аргеїв підносив і силою сам помагав їм. Гектор стояв, де за мур він пробився крізь браму спочатку, силою лави густі щитоносних Данаїв прорвавши, де кораблі свої, з сивого витягши моря на берег, проти Сілай із Еантом поставили. Мур в тому місці нижче збудований був, ніж деінде. В страшній завірюсі воїв і коней битва точилася там найзавзятіш. Там беотійців загони, і довгохітонних іонян, локрів, іфтійських мужів, і славою вкритих епеїв. Від кораблів ледь відбили, та зовсім прогнать не здолали світлого Гектора. Був бо на полум'я ясне він схожий. В лавах афінян стояли довірні мужі, на чолі їх син Петеоя ішов Менестей, услід за ним Стихій, з Фейдом Табіас відважний, епеїв вели за собою Мегес, Філеєва парость, та Дракій з вождем Афіоном, Втієн очолив Медонт, з витривалим у битвах подарком. Був той Медонт богорівного сином нешлюбним Ойлея, братом Еанта вважавсь однокровним та жив у Філаці, від батьківщини своєї далеко, бо рідного брата мачухи Евріопіди убив він дружини Ойлея. Що ж до подарка, то він Філакіда був сином і Фікла. Разом були на чолі у Втіян вони войовничих. І кораблі, захищаючи, в ряд з бетіойцями бились. Ні на хвилину тим часом Еант, син Ойлея, проворний, не отступав од Еанта, що був Телемонові сином, так наче двоє рудавих волів на новій ораниці. Рало міцне із зусиллям однаковим тягнуть, і рясно піт виступає у них з-під коріння закручених рогів. Тесаним гладко ярмом, розділені поміж собою, йдуть борозною вони, і до межі усю зорюють ниву. Так же й Еанти обидва, пліч-опліч у битві, стояли. Та з Телемоновим сином багато було їх хоробрих, товаришів його вірних. Коли від утоми й поту мліли коліна йому, той щит вони в нього приймали. Локри ж не йшли за могутнім душею Ойлеєвим сином до рукопашного бою, бо серце у них не лежало, у них не було конегривих шоломів, що блискають міддю, у них не було й заокруглих щитів і списів ясинових, лиш покладались на лук і на пращі з овечої вовни, сплетені вміло й до стін
Іліона, і з ними прийшовши, часто стріляли й троянам, ряди бойові проривали. Ті, що попереду йшли при зброї, оздоблені й гарно, билися з військом троянським і з Гектором мідянозбройним. Локри ж стріляли, сховавшись в тилу, й забували трояни про бойове завзяття. Їх часті бентежили стріли. Від кораблів і наметів ахейських з утратами мали вже в Іліон, овіяний вітром, вертатись трояни, коб не сказав тоді Полідамант, перед Гектором ставши: «Гекторе, ні на чиї умовляння ти зважить нездатний. Раз дарував тобі здібності Бог у воєнному ділі, то і в пораді хотів би за інших ти бути мудрішим. Та чи під силу ж людині одній це усе сполучити? Тож одному дає здібності Бог у воєнному ділі, іншому хист танцювати, ще іншому співи й кіфару, іншому Зевс громовладний вкладає у груди кмітливий розум, що користі ним багатьом той немало приносить, та багатьох і рятує, і найбільш його сам розуміє. Але скажу тобі те, що мені видається найкращим. Полум'я бою вінком тебе звідусіль оточило. Духом могутні трояни, укріплений вал перейшовши, осторонь збройно усі поставали, а інші ще б'ються, менший загін проти більших, розсипавшись між кораблями. Тож, відійшовши від бою, вождів поскликай, що найкращих, спільною радою ми тоді обміркуємо разом, чи несподіваним наступом брать кораблі многовеслі, тільки б дав силу нам Бог, чи негайно назад повернутись від кораблів, поки ми іще цілі самі. Та боюсь я, щоб ті завзяті Ахеї вчорашнього нам не вернули боргу біля кораблів. У них є ненаситний у битві муж, що, гадаю, не схоче без бою лишатися довго. Мовив він так, і Гектор те слово розумне вподобав, і з колісниці озброєні зразу ж зіскочив на землю, і Полідамантові в відповідь слово промовив крилате: «Полідаманте, тримай біля себе бійців, що найкращих, сам же подамся я туди, у загальну вмішаюся в битву і повернуся назад, розпорядження давши належні». Мовив цей, вирушив він до гори снігової подібний, і полетів до троян і союзників їхніх, і з криком. Зразу тоді почали всі збиратись до сина Пантоя, Полідаманта відважного, Гектора заклик почувши. Гектор же йшов по передніх рядах і шукав, чи не знайде він Деїфоба, силу могутню державця Гелена, Асія, сина Гартака, і сина його Адаманта. Хоч і знайшов, та не всі вони цілі були й здорові. Ті під кормами ахейських човнів простяглись нерухомо, душі згубивши свої від безжальної зброї аргеїв, інші ж за муром міським поранені тяжко лежали, потім по лівому краї від битви, що сльози приносить, він Олександра знайшов, пишнокосої мужа Єлени, товаришів підбадьорював, той, закликаючи битись. Гектор спинився біля нього і слово образливе мовив: «Горе Паріс, женолюбе, хоробрий лиш з вигляду звабник. Де Деїфоба шукать тепер, силу державця Гелена, Асія, сина Гіртака, і сина його Адаманта, й Офріонея? Сьогодні увесь Іліон загибає, високоверхий, сьогодні і на тебе чекає загибель». Відповідаючи, мовив йому Олександр Боговидий: «Гекторе, знати тебе, безвинного ти винуватиш. Може, колись ухилявсь я від битви, а нині ж тримаюсь стійко, не вкрай полохливим, бо мати мене породила.
З дня, коли друзів на бій ти зібрав біля суден ворожих, з дня того тут стоїмо і чинимо опір Данаєм. Ми безустанно, друзі ж, яких називав ти, убиті. Знаю, що лиш Деїфоб та сила державця Гелена з битви вернулись великими в руку обидва списами, тяжко поранені. Сам врятував їх від смерті Кроніон. Нині ж веди нас туди, куди серце і дух твій спрямує. Радо ми підемо всі за тобою. Відваги, я певен, не бракуватиме нам, аби лише сил вистачало. А понад силу, хоч як би хотів воювати, неможливо. Мовивши так, заспокоїв герой свому братові серце. Кинулись разом туди, де бій розгорівся і січа. Круг Кебріона вождя і бездоганного Полідаманта, і Поліфета божистого, і Пальмія, Фалька й Ортая, і Гіпотіона синів, Аскалія й Морія славних, що із Асканії плідної вдвох прибули лише вчора, воєм на зміну, і Зевс одразу ж послав їх у битву. Ринули в бій вони, наче той вихор з вітрів противійних, що налітає з Зевсовим громом із неба на землю, з ревом страшенним у хлань поринає морську й піднімає хвилі бурхливі з глибин вирових многошумного моря, піняво-білі, горбаті, і котить одна їх на одну. Так і загони троян один набігали за одним в мідному блиску озброєнь, вождями керовані вправно. Гектор їх вів, син Пріамів, на мужоубивцю Арея, схожий, на грудях тримаючи щит на всі боки округлий, з щільно розшиваних шкур та міцною обкладений міддю, ясно блискучий шолом, з-понад скронь красувався у нього. Пильно вдивлявся він перед ворожі виходячи лави, чи не удасться щитом, прикриваючись, десь їх прорвати. Духу у грудях, проте, не збентежив одважним Ахеям. Перший до нього Еант, величаво ступаючи, крикнув: «Ближче, шаленцю, підходь! Чи ти віддалялиш Аргеїв, взявся лякати? І ми ж бо не невуки в ділі воєннім. Зевсів лиш бич нещадимий приборкав нас нині, Ахеїв. Але невже сподівався ти нам кораблі мореплавні знищити? Тож і у нас бо є руки, щоб їх захищати. Але певніше про те, що ваше залюднене місто нашими взяти руками дощенту зруйновано буде. Вже недалеко й для тебе той день, як, тікаючи з бою, батькові Зевсу та іншим, молитися будеш безсмертним, щоб пишногриві бистріш соколів твої коні летіли, куряви хмари здіймаючи ввись по дорозі до міста. Мовив він так, а праворуч злетів у саме піднебесся високолетний орел, і скрикнули люди ахейські, тому знаменню радіючи, і мовив осяйливий Гектор: «Що ти, Еанте, дурниці, плетеш, хвастовитий бугаю? Хай би так сином вважався я егідодержавного Зевса ціле життя, хай від Гери, владичиці, я б народився, хай шанували б мене, як Афіну або Аполлона, як безперечно щодень цей загибель несе вам, Аргеї. Всім до останнього ляжеш і ти поміж них, як посмієш ждати на спис мій могутній, що ним тобі тіло лілейне я розпорю, і троянських собак, і птахів ти наситиш жиром і м'ясом своїм, під човнами упавши в Ахеїв». Мовив він так і пішов. За ним і вожді подалися з криком шаленим, а вслід
Їм все військо іззаду кричало, з другого боку й аргеї кричали своєї відваги, не забуваючи й нападу, ждали троян войовничих. Крики їх спільні сягали ефіру і сяєва Зевса. Пісня 14. Ошукання Зевса. Нестор в той час випивав у наметі й почув оті крики. От він Асклепія синові слово промовив крилате. Глянь, Махаоне божистий, подумайно, чим це скінчиться? Крики бійців молодих голоснішають під кораблями. Але сиди у наметі й іскристим вином утішайся, поки гарячу купіль пишнокоса тобі Гекамеда, діва, нагріє і плями від тіла одмиє криваві. Я ж піднімуся на пагорб, окинути поглядом битву. Мовивши так, він, окутий майстерно блискучою міддю, щит бойовий Фрасімеда, свого конеборного сина, взяв у наметі, а той тоді з батьківським вийшов на битву, списа міцного ще взяв з наконечником з гострої міді, вийшов з намету і раптом діло побачив негідне, як в замішанні тікають бійці, а за ними женуться високодумні трояни, вали зруйнувавши ахейські, наче широке, глухими, рябіючи брижами море, в передчутті гомінкого бурхливих вітрів вихрування, ще ні туди, ні сюди не спрямовує хвилі своєї, поки примчить вирішальний от Зевса могутнього вітер, так і старець поважний у серці своєму вагався поміж двох рішень податись до лав бистрокінних Данаїв чи до Атріда піти, Агамемнона, пастиря люду. Поміркувавши отак, він визнав проте за найкраще йти до Атріда. Бійці ж одні в одних, убитих у січі, зброю знімали, і дзвінко навколо їх тіл брязкотіла мідь під ударами дужих мечів і списів двоєгострих. Нестору троє державців зустрілося, паростків Зевса. Від кораблів вони йшли, поранені гострою міддю. Втрьох Тідеїд, Одіссей, і з ними Атрід Агамемнон. Від бойовища далеко, вздовж берега Сивого моря, їх кораблі розміщались, лиш рядом переднім на сушу витягли їх і перед кормами їх вал збудували. Хоч і широке було узбережжя, але умістити всіх кораблів не могло, і тісно доводилось людям. Тож кораблі піднімались уступами з моря й затоки, берег увесь заповняли між мисів піщаних обабіч. Глянуть хотілось вождям на битву й гучне замішання. Втрьох вони йшли на списи, опираючись, серцем у грудях тяжко засмучені. От по дорозі старий їм зустрівся Нестор, і серце у грудях сполохав вождям він ахейським. Мовив, озвавшись до нього, володар мужів Агамемнон: «Несторе, сину Нелея, велика я слава Ахеїв, нащо прийшов ти сюди, покинувши бій, мужогубний? Вельми боюся, щоб слова могутній не виконав Гектор перед зібранням троян із погрозою твердо сказавши, що Віліон від човнів цих повернеться він не раніше, аніж попалить вогнем кораблі й нас усіх повбиває. Так він тоді говорив, і це ось збувається нині. Горе, невже й усі інші красивоголінні Ахеї, наче Ахіл той ненависті сповнені в серці до мене, і при кормах кораблів не бажають із ворогом битись?» У відповідь Нестор до нього промовив
їздець староденний. Справді, усе очевидно збувається нині, і навіть Зевс громовладний не міг би тепер анічого змінити. Вже бо зруйновано вал, що досі його ми вважали захистом для кораблів і для себе самих нездоланним. Та вороги біля наших швидких кораблів безустанно б'ються весь час, не впізнати уже, хоч би і як ти вдивлявся, звідки біжать і куди, охоплені страхом Ахеї. Так без розбору їх б'ють, і крики аж неба сягають. Отже, подумаймо справді, чим можна залагодить справу. Як допоможе тут розум, та в битву назад повертатись я б вам не радив пораненим. Годі уже воювати. Знову промовив до нього володар мужів Агамемнон. Несторе, раз вороги уже перед кормами воюють, не помогли ані рів, ані вал побудований міцно, хоч, потрудившись, над ними надіялись мати Данаї захисти для кораблів і для себе самих нездоланний, то всемогутньому Зевсові так до вподоби безславну згубу далеко від Аргоса людям наслати ахейським. Знав бо я те, що колись захищав він охоче Данаїв. Знаю тепер, що Троян, неначе богів всеблаженних, він відзначає, а нам і силу зв'язав він, і руки. Але давайте-но краще вчинімо оте, що скажу я. Ті кораблі, що над краєм морського стоять узбережжя, зараз стягнімо на хвилі божистого моря спустімо і позакріпляємо на котвах надійних, ще поки священна ніч не настала, і поки свій напад іще відкладають Трої сини. А тоді і кораблі ми спустимо інші. Зовсім не сором біди уникати, хоч би й серед ночі, втечею краще уникнуть біди, ніж загибелі ждати. Глянув з-під лоба і мовив тоді Одіссей велемудрий. Що за слова в тебе йдуть крізь зубів огорожу, Атріде? Краще нещасний над військом тобі боягузів нікчемних бути вождем, ніж над нами, що в труднощах воєн жорстоких змалку й до самої старості Зевс нам великий призначив поневірятися, поки усі до останнього згинем. Отже ти широковуличну хочеш покинути Трою, знявши облогу, що стільки для неї ми лиха зазнали. Краще мовчи, щоб інший не чув із Ахеїв хто-небудь слова, яке із уст не злетіло б у жодного мужа, що у думках до ладу свою вміє обдумати мову. Вождь берловладний, якому стільки скоряється війська, скільки аргейському люду під владою маєш своєю, до глибини я обурений тим, що отут говорив ти. В час колотнечі, бо ти загадуєш нам бойової в море стягнуть кораблі, добропалубні, щоб іще більше втіхи було для троян, які вже і так нас долають. Нам же була б тоді певна загибель. Ніхто бо з Ахеїв в битві не встоїть, якщо кораблі ми постягуємо в море. Тил свій обернуть вони і запал до бою утратять. Тільки пошкодить твоя нам порада, керманичу люду. Відповідаючи, мовив володар мужів Агамемнон. О, Одіссею, як глибоко серце моє ти жорстоким вразив докором. Нікого не силував я із Ахеїв в море стягать кораблі, добропалубні проти їх волі. Хай нам пораду інший хто-небудь подасть розумнішу, чи молодий, чи старий, послухаю кожного радо. З-поміж присутніх озвався тоді Діомед гучномовний. Близько той муж, недалеко
шукать, якщо схочете тільки, слухать мене, і не будете в гніві за те ви на мене, що за народженням я поміж вами всіма наймолодший. Гордий я тим, що від славного батька і я народився. Ним був Тідей, що у Фівах земля його вкрила могильна. 3 синів бездоганних на світ народилось у Портея. Їхні домівки в Плевроні були, в Калідоні скелястім, Агрій, Мелан і 3-й комонник Ойней, що був батьком батька мого і доблестю серед братів визначався. Там і лишився він, а батько по довгих блуканнях оселю в Аргосі мав, бо Зевс хотів так та інші богове. Доньку Адреста він мав за дружину і жив з нею в домі, повнім усяких набутків, до того ж було в нього досить нив хлібородних, багато садів плодоносних навколо, також багато скотини. Він рівних не мав між Ахеїв і в списоборстві. Ви чули, напевно, й самі, що це правда. Знаючи, отже, що не боягуз, я й не низького роду, слушного словом мого не зневажте, яке вам скажу я. Йдімо ж у бій, хоч і рани ждуть нас, адже це необхідно, але самі ми там осторонь січі триматися будем. Оддаль от стріл, щоб рани на рану з нас хто не одержав. Лиш спонукать, заохочувать маємо інших, що досі серцю покірній дакливому обіч стоять і не б'ються. Мовив він так, і, послухавши, всі на ту раду пристали, рушили в бій, і повів їх володар мужів Агамемнон. Та не сліпим був споглядачем славний землі потрясатель. Постать мужа старого прибравши, назустріч пішов їм, взяв Агамемнона, сина Атрея, за правою руку і прямо до нього, звертаючись, слово промовив крилате. Сину Атреїв, мабуть, радіє в Ахіллових грудях серце злостиве, маючи вбивство і втечу Ахеїв перед очима, нема бо ні трохи у нім розуміння. Хай пропаде він, хай Бог поразить його лихом усяким. Гніву ж на тебе, проте, не тримають богове блаженні. Скоро троянського війська вожді і порадники знімуть куряву скрізь по рівнині розлогі, і сам ти побачиш, як побіжать вони в місто від ваших човнів і наметів. Мовивши це, помчав він із криком гучним по долині. Так, наче 9 чи 10 одразу кликнуло 1000 дужих мужів на війні, починаючи з ваду Арея. Голос такий громовий, із грудей земледержець могутній видав тоді і кожному в серце Ахеєві буйну силу вдихнув воювати і невтомно із ворогом битись. Золотошатна очима своїми поглянула Гера із верховин олімпійських і здалеку зразу впізнала рідного брата і дівера, як поспішав він у битву, що прославляє людей, і радість влилась їй у душу. Зевса побачила теж, що сидів на самому вершечку Іди багатоджерельної, і злість охопила їй душу. Стало тоді міркувать велеока владичиця Гера, як обманути їй розум егідодержавного Зевса. От яке рішення визнала врешті вона за найкраще – вийти до Зевса на Іду, самій якнайкраще прибравшись, чи не запалиться він на ложі кохання з жагою до її тіла, вона ж насолодним окриє й живлющим сном і повіки його, і розважності повну свідомість. До спочивальні ввійшла, що Гефест, її любий нащадок, побудував
до одвірків двері міцні приладнавши із потаємним замком, щоб бог інший не міг одімкнути. Гера ввійшла за собою, ясні зачиняючи двері, взявши амброзії спершу, із тіла знадливого нею змила весь порох брудний, запашною олією потім амброзіальною шкіру пригарну собі намастила, лиш ворухнути ці пахощі в Зевсовім міднопорогім домі й до неба й землі розливаються їх аромати. Ними вона намастилась, волосся собі розчесала, і в амброзійні тоді заплела його коси блискучі, що з голови їй безсмертної пишно донизу спадали. Шати тоді амброзійні вона одягла, що Афіна виткала їй і узором красивим оздобила рясно. Пряжками їх золотими на грудях вона пристебнула, підперезалася поясом сотнею китиць барвистих, вуха проколоті вділа, сережки по троє перлинок в кожній, мов ягідки спілі, і принадністю вся засвітилась, ще й покривало накинула зверху з богинь найясніша, гарне, тонке, новоткане, і біліло воно, наче сонце, пару красивих сандалій до ніг підв'язала блискучих, а як прикрасами цими своє приоздобила тіло, вийшла із спальні вона, і Афродіту до себе гукнувши, осторонь інших богів до неї промовила стиха. Чи ти послухаєш, доню, кохана, про що попрошу я? Чи не відмовиш мені, зате, прогнівившись на мене, що захищаю Данаїв, а ти помагаєш троянам? Відповідаючи, мовила Зевса дочка Афродіта. Геро, достойна богине, великого Кроноса донька, що ти бажаєш, скажи. Тож серце здійснить, закликає, якщо здійснити я можу, якщо взагалі це здійсненне. В серці ховаючи підступ, їй мовить володарка Гера. Дай мені силу кохання і принадність жагучу, що нею ти і безсмертних богів, і смертних людей підкоряєш. До рубежів того краю, що живить усіх, я прямую, предка богів навістить океана і матір Тетію, що у домівці своїй і зростили мене, і згодували, взявши від Реї тоді ще, як Кроноса Зевс громовладний скинув із неба під землю і під вічно бурхливе море. Їх навістити я йду, щоб зуваду спинить безнастанну. Довгий бо час обоє вони уникають кохання і спільного ложа, така ворожнеча їм в душу запала, якщо я зможу словами умовить їх любе серце, спільного ложа дійти і з'єднатись в обіймах кохання. Завжди шановною і любою будуть мене називати. Відповідь щедра на усміхи мовила їй Афродіта. Ніяк мені й не годиться твого не послухати слова, бо ж у обіймах Зевса верховного ти спочиваєш. Мовила це і розв'язала на грудях вишиваний пояс, світлоузорний, що в нім розмаїті таїлися чари, запал кохання, жадання жагуче, облесні розмови та умовляння, що зводять із розуму й найрозумніших. Гері цей пояс дала, вона й слово таке їй сказала. На тобі, Геро, сховай поміж персів вишиваний пояс світлоузорний, усе в нім заховано, та, сподіваюсь, ти не повернешся, не досягнувши того, що бажаєш. Мовила так
Велеока до неї всміхнулася Гера і з усміхом тим сховала між персів вишиваний пояс. В дім свій Зевсова донька вернулась тоді Афродіта, Гера ж помчала мерщій вдалечінь із верхів'їв Олімпу, і Пієрію пройшовши та милу усім Ематію, перелетіла Фракіян комонних засніжені гори, їх верховини найвищі, землі і не торкнувшись ногами. Далі вона з-над Афона, гори через море хвилясте, зрештою в Лемнос прийшла богосвітлого міста Тоанта. Там вона стрілась зі сном, що братом доводиться смерті. Взявши за руку його, таке йому слово сказала: «Сне безсмертних богів і смертного люду владарю, як ти раніше зважав на слова мої, так і сьогодні вислухай, завжди за це тобі глибоко буду я вдячна. Зевсові очі ясні у дрімоті зімкни під бровами. В час, як в обіймах моїх він спочине на ложі кохання, дам я за те тобі в дар нетлінне із золота крісло, гарне. Син мій Гефест, митець на всі руки, майстерно зробить його, а для ніг тобі ще приладнає підставку, щоб на учтах ти міг на ній ноги покоїти білі». Відповідаючи так, промовив їй сон нездоланний: «Геро, достойна богине, великого Кроноса донько, будь-кого іншого серед богів вічносущих я міг би легко приспать, навіть течії дужі ріки океану, що джерелом для народження був усім іншим безсмертним, але до Зевса Кроніона я підійти не посмів би і не приспав би його, хіба лише сам він накаже. Мав одного вже я разу науку з твого повеління. В день той, коли самовпевний син хмаровладного Зевса від Іліона відплив, столицю Троян зруйнувавши, розум тоді я приспав у егідодержавного Зевса, неподоланно розлившись навколо, а ти, його сину, лихо замисливши, вітер страшенний на море наслала і віднесла його до велелюдного острова Косу, оддаль від друзів своїх. Прокинувшись, Зевс розлютився і порозганяв по всім домі богів, мене ж він усюди пильно шукав, і Зефіру закинув би в море безслідно. Ніч врятувала мене, що й людей, і безсмертних долає. Втік я, у неї сховався, і лють Зевсова стала вщухати. Бистрій бо ночі не зважився він неприємне чинити. Нині ж від мене ти знов вимагаєш зробить неможливе. Мовила знову йому велеока владичиця Гера: «Сне, навіщо про це у своєму ти згадуєш серці? Думаєш, може, Троян захищатиме Зевс громовладний, як він розгнівавсь колись за сина свого, за Геракла? Краще ходім, і віддам я одну із Харіт наймолодших заміж за тебе, й тоді називати дружиною будеш ти Пасітею, що взяти її віддавна бажаєш». Мовила так, і, радіючи, сон їй у відповідь каже: «Ну, то клянися мені неторканними водами Стіксу, правою ти многоплідної ниви торкнися рукою, лівою сяйного моря, і хай нам за свідків у цьому будуть підземні богове, осельники кронових жител, що віддаси за мене
одну із Харіт наймолодших, ти Пасітею, що взяти, її я віддавна бажаю. Мовив він так, не противилась білораменная Гера, так поклялась, як просив він, і поіменно назвала в тартарі скритих богів, що імення було їм Титани, а як вона поклялась і велику закінчила клятву, Лемноса й Імбра міста позад себе обоє лишили, і оповиті у хмарну імлу подалися в дорогу. Іди, доставшись багатоджерельної матері звірів, Лектон минули, де й море лишили, тоді суходолом рушили, й лісу верхів'я хитались у них під ногами. Сон там зоставсь, щоб його не нагледіли Зевсові очі, на величезну виліз ялину, що вчасто й на іді над усіма височила, в ефір крізь повітря сягнувши. Сів він на ній безпечно, в ялиновім вітті укритий, наче та пташка дзвінка, що у горах живе, і богове мідяним звуть ковалем, а північним яструбом люди. Гера тим часом мерщій піднялась на гаргарську вершину Іди високої. Зевс її там хмаровладний побачив, тільки наглянув, як пристрастю розум йому охопило, наче тоді, як уперше зазнав він із нею кохання, разом на ложе зійшовши від любих батьків своїх потай. Вийшов до неї, назвав на ім'я, і так він промовив: «Геро, куди поспішаєш? Куди ти прямуєш з Олімпу? Повозу й коней не видно твоїх, щоб їхати далі?» Підступ ховаючи, мовить до нього володарка Гера: «До рубежів того краю, що живить усіх, я прямую. Предка богів навістить Океана і матір Тетію, що у домівці своїй і зростили мене, і згодували. Їх навістити я йду, щоб зваду спинить безнастанну. Довгий бо час обоє вони уникають кохання і спільного ложа, така ворожнеча їм в душу запала. Коні мої при підніжжі багатоджерельної Іди ждуть, щоб по суші мене понести й по водних просторах. Нині ж для тебе сюди прибула я з вершин Олімпійських, щоб ти не гнівався потім, як мовчки піду я від тебе до океана самого, у дім його глибоководний». Відповідаючи так їй, сказав на це Зевс хмаровладний: «Геро, ти встигнеш, проте і пізніше до нього податись. Нині ж на спільному ложі зажиймо розкошів кохання. Пристрасть така до богині чи смертної жінки ніколи, в грудях моїх розливаючись, дух мені ще не скоряла. Так не кохав ще ніколи я ні Іксіона дружини, що Пірітоя родила з безсмертним рівного мужа, ні струнконогої діви Данаї, Акрісія доньки, що породила Персея, славетного поміж мужами, ані державного Фенікса, далекославної доньки, що породила Міноса, і рівню богам Радаманта. Так не кохав я Семели, ні тої Алкмени у Фівах, що нездоланного духом Геракла мені породила, а Діоніса людям на радість родила Семела, ні пишнокосої так не кохав я владарки Деметри, ані Лето велеславної, ані тебе, моя Геро, як тепер нині кохаю, солодким повитий жаданням». Підступ ховаючи, мовить до нього володарка Гера:
О, ти жахливий Кроніде, яке бо ти слово промовив! Прагнеш ти нині зі мною на ложі зажити кохання? Тут, на високостях Іди, що звідусюди їх видно? Що ж це було б, якби хто із богів одвічно живущих вгледів на ложі нас разом обох та пішов, показав би іншим богам? Не посміла б тоді я із ложа кохання, вставши у дім твій, вернутись? Який би був сором для мене! А якщо так вже бажаєш і прагне того твоє серце, є спочивальня у нас, що Гефест, наш любий нащадок, побудував до одвірків, двері міцні приладнавши. Підемо спати туди, як тебе так приваблює ложе. Відповідаючи, так їй сказав на це Зевс громовладний: Геро, не бійся, ніхто із богів чи мужів земнородних нас не побачить такою, бо я огорну золотою хмарою нас, що й Гелій нічого крізь неї не вгледить, хоч своїм гострим промінням він бачити може й усюди. Мовив так Кроносів син і схопив у обійми дружину. Зразу ж під ними земля квітучі зростила мурави, лотоси зрошені, крокус і купи густі гіацинта, ніжні й м'які, що свої підносили високо стебла. Там і лягли вони вдвох, і прекрасна обох огорнула хмара золотиста, і з неї блискучі спадали росинки. Сном і коханням подоланий, так на Гаргарській вершині спав безтурботно отець, обнімаючи міцно дружину. Вмить до ахейських човнів полетів тоді сон нездоланний, щоб принести земледержцю, землі потрясателю вістку. Близько він став перед ним і слово промовив крилате: «Допомагай, Посейдоне, Данаям тепер щиросердо! Славу в бою подаруй, хоч би й ненадовго їм, поки Зевс почиває сном, бо його оповив я солодким. Звабила Гера його в коханні із нею з'єднатись». Мовив цей миттю до людських племен він славетних подався, поміч Данаям подать, Посейдона ще більш спонукавши. Кинувсь до перших рядів, Посейдон тоді й голосно крикнув: «Чи віддамо Пріамідові Гектору ми перемогу? Вої аргейські, щоб взяв кораблі він і славою вкрився. Та похваляється так, і тому лише так він говорить, що при човнах пробуває Ахіл із розгніваним серцем. Не відчували б такої проте ми в Пеліді потреби, якби один за одного в битві стояли завзято. Ну бо вчинімо так, як зараз оце я скажу вам. В кращі, найбільші у цілому війську щити, одягнувши тіло, шоломами з міді блискучої, щільно покривши голови наші і в руки, узявши списи, що найдовші, в бій вирушаймо. Я сам поведу вас, і певен не встоїть Гектор тоді Пріамід, хоч яким він завзяттям шаліє. Хто із вас стійкий в бою, а щит того мужа маленький, слабшому хай його дасть, а сам хай покриється більшим». Мовив він так, і охоче послухали всі його ради. Хоч і уражені ранами, воїв вожді шикували, вождь Тідеїд, Одіссей і славетний Атріт Агамемнон. Лави обходячи всі, вони зброю веліли міняти, кращий, щоб кращу дістав, а гіршим лишилася гірша. А як крухтіла усі
одягнулись блискучою міддю, рушили в бій їх ряди, Посейдон вів землі потрясатель. Пагубний меч довголезий в могутній тримав він правиці, схожий на блискавку, з ним неможливо змагатись людині. В битві смутливій, страхом бо кожного він уражає. З другого боку й троян шикував осяйливий Гектор. Розпочали бойове між собою нещадне змагання. Сам Посейдон темнокудрий і смертний осяйливий Гектор. Цей із троянами йшов, а той заступався за аргеїв. Море здіймало до самих човнів і наметів аргейських хвилю шумливу, війська із оглушливим сходились криком. Та ні морські вали не б'ють так об сушу бурхливо, гнані з безкрайого моря нестримним Борея диханням, ні між ущелин гірських не гуде з таким шалом страшенним полум'я хижа, пожар лісовий роздуваючи буйно, ні вітровій не шумить так в широколистому вітті дужих дубів, коли і страшним він бушує завзяттям. Як закричали жахливо трояни тоді і ахеї, криком нестямним одні проти одних рушаючи в битву. Стрівшись лицем до лиця із Еантом, осяйливий Гектор перший до нього метнув свого гострого списа й не схибив, в груди потрапив йому, де два ремені сходились разом, щит на однім, меч срібноцвяхований висів на другім, ніжне тіло вони захистили. Розгнівався Гектор, бачачи, що надаремно із рук його зброя злетіла, і відступив до друзів своїх, уникаючи смерті. Лиш обернувся він, як в нього великий Еант Теламоній каменем кинув із тих, що були кораблям за підпору. Їх у бійців під ногами валялось багато, і втрапив Гектору в груди, якраз над обіддям щита біля шиї. З розмаху кинутий дзигою він на льоту закрутився, як під ударом Зевсовим вирваний геть із корінням падає дуб, і навколо розноситься сірки огидний запах, і той, хто це зблизька побачить, одразу втрачає дух відваги, бо блискавки Зевса для всіх небезпечні. Так же і Гектора сила на землю у порох упала. Списа він виронив з рук, навалилися зверху на нього щит і шолом, забрящали міддю зорною лати, з криком звитяжним підбігли до нього синови Ахеїв, взяти, надіючись, тіло, і сипали в нього списами частими, але ніхто не здолав поводатаря люду вцілить мечем, ані списом. Хоробрі його оточили Полідамант і славетний Еней, Агенор богосвітлий, і Сарпедон, полководець Лікіян, і Главк бездоганний. Інші до нього також не були неуважні, й щитами огородили круглястими. Гектора, взявши на руки, товариші його винесли аж до запряжених коней, бистрих, що разом з візничим і повозом ясноузорним ззаду стояли оподаль війни і жорстокої битви. Славного мужа, що тяжко стогнав, повезли вони в місто. От досягли вони броду, ріки струменистої, Ксанту, вирами славного, що породив його Зевс несмертельний. Там його з повоза знявши, на землю поклали й водою, геть облили. Він зітхнув, і розплющились очі у нього. Ставши навколішки, кров почав він випльовувати чорну.
Знову, проте, на землю упав, і ясні його очі темная ніч обняла. Ще оглушений був він ударом. Щойно уздріли аргеї, що Гектор подався із поля, кинулись ще запальніш на троян, всю згадавши відвагу. Перший із воїв тоді, син Ойлея Еант прутконогий, раптом набігши загостреним, сатніє списом ударив. Німфа Наяда його бездоганна родила Енопу, щоб із стадами пастушив на березі Сатніоенту. Близько підскочивши списом, славетний нащадок Ойлея в пах його вдарив і впав той на землю. Над вбитого тілом вої Троян і Данаїв зіткнулися в битві страшенній. Полідамант, списоборець, за вбитого месником вийшов. Парость Пантоя, він праве плече Протоєнору ранив, синові Ареїліка, плече простромив йому наскрізь, спис величезний, і впав той, руками хапаючи землю. Полідамант з похвальбою великою голосно крикнув: «Ні, не дарма, як видно, з міцної руки Пантоїда, духом великого мужа, цей спис полетів мідногострий, в тіло пройняв його нині один із аргеїв, як видно, зійде на нього, спираючись, він до оселі Аїда». Мовив він так, і болем хвальба ця торкнула аргеїв. Більше від інших Еант розтривожився серцем відважним, син Теламонів, тож біля убитого був він найближче. Списа блискучого швидко він кинув услід воякові. Полідамант же, відскочивши вбік, щасливо уникнув чорної смерті. На себе прийняв архелог її мужній, син Антенора, богове його прирекли на загибель, в'язи його він ударив, де сходиться карк з головою, у верхній хребець, і обидва на шиї розсік сухожилля. Падавши ротом і ніздрями, і цілою той головою, в землю раніше зарився, аніж гомілками й коліньми. Голосно крикнув Еант бездоганному Полідаманту: «Полідаманте, подумай лише і скажи мені щиро, гідний чи ні чоловік оцей був полягти у відомсту за Протоенора? Він не простак і не з простих, здається? Чи не доводиться він Антенору в покірнику коней, братом чи сином, адже на рідню його дуже він схожий?» Мовив він так, хоч і добре все знав. Засмутились трояни. Списом тоді Адамант беотійця ударив промаха в помсту за брата, якого уже волочив той за ноги. І Адамант з похвальбою великою голосно крикнув: «О, хвастовиті аргеї, в пустих похвальбах ненаситні! Мабуть, не нам лиш самим випадають на долю страждання і труднощі, будете, певне, і ви так же само убиті. Гляньте, як списом моїм приборканий спить перед нами воїн промах, полігши, щоб брат мій пеній відомсти довго не ждав. Хотілось би кожному мужеві в домі брата лишити, щоб міг у біді колись месником стати». Мовив він так, і болем хвальба ця торкнула аргеїв. Більше за всіх Пенелей розтривожився серцем одважним. На Акаманта пішов він, та нападу не дожидався. Той Пеленея вождя, останній же Іліонея, сина Форбанта, на вівці багатого вбив, його втрої більше від інших Гермес полюбив і достатком відзначив. Мати родила йому одного лише Іліонея. Цей під брову його списом в очницю ударивши гострим, око пробив на виліт,
крізь око й потилицю вийшов спис той, і зразу присів він, обидві руки розпростерши перед собою, і вмить Пенелей тоді свій мідногострий вихопив меч та й ударив у карк, і скотилась на землю враз голова із шоломом і списом, що так і лишився в оці стирчати. Як маківку голову списом піднявши, він ворогам показав і так, похваляючи, крикнув: «Вістку, трояни, про це! Батькам передайте коханим славного Іліонея, нехай його дома оплачуть, тож і кохана дружина промаха Алегеноріда мужа свого не зустріне, радіючи вчасто, й коли ми на кораблях своїх строї повернемось, діти Ахеїв». Мовив він так, і дрож у троян перебіг по суглобам. Кожен із них озиравсь, щоб загибелі злої уникнуть. Нині скажіть мені, музи, олімпійських осель пожилиці, хто найперший з Ахеїв здобув скривавлену зброю в день, коли битву схилив на їх користь землі потрясатель? Першим Еант Теламоній великий убив Гіртіада, Іртія, славного владаря місян могутніх душею. Далі озброєння зняв Антілох тоді з Мермера й Фалка, Гіпотіона і Морія вбив Меріон безпощадний, Тевкр переміг Протоона і разом із ним Періфета, а Атреїд Гіперенора вразив вожатая люду прямо у пах, і спис мідногострий, пройнявши утробу, нутрощі вирвав у нього, і душа через рану відкриту вийшла із тіла в ту ж мить, і тьма йому очі окрила. Знищив найбільш ворогів син Ойлея, Еант бистроногий, з ним бо змагатись ногами не міг би ніхто, доганявши воїв, що з поля біжать, коли Зевс на них страх насилає. Пісня 15. Відступ від кораблів. Як утікаючи з поля, трояни рів з частоколом вже перейшли й багатьох приборкали руки данайські, при колісницях затримались трохи, бліді з переляку, і далі тікати готові. Тим часом і Зевс пробудився на верховинах ідейських, біля златошатної Гери. Швидко на ноги він став і побачив троян і Ахеїв, як ті безладно тікали, а ті ледь встигали за ними гнатись, і серед аргеїв уздрів владаря Посейдона. Гектора далі побачив, що в полі лежав, а навколо друзі сиділи, тяжко він дихав грудьми і непритомний кров'ю блював. Ударив його не найслабший з Ахеїв. Жалем пройнявся до Гектора батько людей і безсмертних, страшно глянув з-під лоба, і так він до Гери промовив: «Все це твоя невиправна, Геро, зловредна підступність. Гектор божистий уже не боєць і збентежене військо, але не знаю плоди оцієї підступності злої. Ти чи не перша збереш, як громами тебе посмугую? Не пам'ятаєш ти, як з височині повисла на ноги, я два ковадла тобі почепив нерозривні на руки, пута наклав золоті, і ти поміж хмар у ефірі звисла. Обурились дуже боги на великім Олімпі, та підступить і звільнити тебе не могли, бо хапав я кожного й геть від порога жбурляв, і на землю він падав
ледве живий, але й цим у душі безугавного смутку за богосвітлим Гераклом усе ж таки я не полегшив. Ти бо, замисливши лихо, велику із вітром Бореєм, бурю навіяла й гнала його по безплідному морю, поки загнала на кос його густро населений острів. Все ж врятував я його, хоч і лиха зазнав він чимало, і повернутись поміг йому в Аргос на коні багатий. Це я нагадую знов, щоб підступи ти припинила, та щоб упевнилась, чи помогло тобі любощів ложе, що від богів віддаляти на нього мене спокусила. Мовив він так. Велеока жахнулась володарка Гера, і тут же до нього, озвавшись, промовила слово крилате. Будьте ви свідками, земле, і небо широке над нами, і під землею стіксові води. Це клятва страшенна. Більшої клятви уже і між богів не буває блаженних. І головою твоєю клянуся священною, і нашим ложем законним, а марно ж я ним присягатись не буду. Тож не з веління мого, Посейдон, землі потрясатель, шкодить троянам та Гектору і поміч дає для Ахеїв. Власний бо дух спонукає його і до цього призводить. В скруті їх між кораблями він жалем пройнявсь до Ахеїв. Я ж йому тільки одне порадити мала б сьогодні. Там лиш ходити куди, темнохмарний, ти сам нас провадиш. Мовила так. Усміхнувсь тоді батько людей і безсмертних, і до дружини у відповідь слово промовив крилате. От коли б завжди тепер велеока володарка Геро згодна думками зі мною була ти на зборах безсмертних, то навіть сам Посейдон, хоч він іншого дуже бажає, скоро бажання змінив би до мислі твоєї й моєї. Але як чесно й правдиво ти нині зі мною говориш, то поспіши до родини богів і скажи, хай Іріда і Аполлон славнолукий прибудуть на Іду негайно. Звістю Іріда хай мчить аж до лав міднозбройних Ахеїв, і владарю Посейдонові хай мій наказ перекаже. Участь в бою припинить і негайно додому вернутись. Феб Аполлон же хай Гектора знову на бій підбадьорить. Знов йому сил надихне і допоможе забути про болі, що зазнає тепер його серце, й поверне Ахеїв знов до їх кораблів, полохливу здійнявши утечу. Кинуться бігти вони до човнів многовесних Ахілла, сина Пелея, а той замість себе поставить Патрокла, друга свого, під мурами Трої осяйливий Гектор списом Патрокла уб'є, і багатьох іще воїв погубить, і серед них богосвітлого сина мого Сарпедона. Гектора вб'є за це в розпалі гніву Ахіл богосвітлий, але тоді лише від кораблів я влаштую суцільний відступ троянського війська, коли опанують Ахеї Трої високу твердиню, послухавши ради Афіни. Гніву проте не вгамую свого і нікому з безсмертних допомагати Данаям також не дозволю раніше, ніж Пелеїдове сповнено буде бажання, що сам я пообіцяв йому схвально, кивнувши на те головою, дня ще того, як Фетіда мені обнімала коліна, просячи шани вділити Ахіллові городоборцю. Мовив він так, і білораменна послухалась Гера, та й із ідейських висот на великий Олімп подалася. Так наче лине уява в людини, що світу багато, бачивши,
землі розумною думкою всі уявляє. Там би я й там побував, і багато що іншого мріє, і з бистроплинню такою ж полинула владарка Гера, швидко добігла Олімпу високого, і в Зевсовім домі зібраних разом застала безсмертних, їй взустріч богове скочили з місць, і чаші, піднявши, її привітали. Інших минувши, проте, в гарнолицюї діви Феміди чашу взяла вона, та бо назустріч їй кинулась перша, і до богині, озвавшись, промовила слово крилате. «Геро, чого ти прийшла? Ти наче налякана дуже. А чи не Кроносів син налякав тебе так, чоловік твій?» Відповідаючи, білораменна їй мовила Гера. «Ти не розпитуй, Фемідо, про це. Сама бо ти знаєш, серце у нього таке і суворе, і високодумне. Учту почни із богами, однаково кожному рівну, і серед безсмертних тоді ти почуєш, яке безголів'я Зевс нам готує. Ніхто із безсмертних і смертного люду, думаю я, не радітиме з цього у серці своєму. Хоч би й який він сьогодні не був на цій учті веселий». Мовила так і сіла на місце володарка Гера. Всі тут обурились в Зевсовім домі боги, усміхалась Гера губами, чоло ж над чорними в неї бровами не прояснилось, і мовила так, закипаючи гнівом: «От ми дурні, нарікаємо так безрозсудно на Зевса. Марно до нього підходим, його намагаючись словом стримать чи силою. Він же байдуже сидить собі одаль, нас і не бачить. Себе над всіма він богами вважає вищим могуттю своєю і владою беззаперечно. Тим-то й терпіть усе лихо, яке він кому посилає. От уже й нині, здається, нещастя Арея спостигло, тож Аскалаф, його син, із смертних усіх найлюбіший, в битві поліг, велетенський Арей величавсь його батьком». Мовила так, і Арей, по міцних своїх стегнах руками, ляснувши, аж розридався у голос і в розпачі скрикнув: «Не прогнівіться на мене, Олімпу осельники вічні! Як до ахейських човнів поспішу я за сина помститись, хоч би й судилось мені, побитому Зевсовим громом, в поросі, змішаним з кров'ю, між трупів на полі валятись». Мовивши так, наказує жаховій остраху коні він запрягати, а сам одягає озброєння світле. Мабуть, з новою, ще більшою злобою й гнівом страшнішим, ніж перед тим був би вибухнув Зевс на богів олімпійських, але Паллада Афіна, злякавшись за долю безсмертних, кинулась враз до порога і з крісла, в якому сиділа, миттю зірвала шолом з голови, а з плечей у Арея щит його й, вирвавши з рук, поставила мідного списа набік і словом звернулася до роз'ярілого бога: «Ти збожеволів? Пропав ти, шалений! Чи є іще в тебе вуха, щоб слухати? Наче ти й розум і сором утратив? Наче не чув ти, що білораменна казала нам Гера, від олімпійського Зевса недавно сюди повернувшись? Чи захотілось самому, багато ще лиха зазнавши, знов на Олімп силоміць повернутися в смутку гіркому? Ще й на інших безсмертних тяжкого накликати лиха? Зевс бо відразу ж Ахеїв покине й троян веледумних і на Олімп поспішить, щоб на нас свою лютість зігнати, і похапає підряд, чи винний хто є, чи невинний. Тим-то оближ тобі раджу свій гнів за убитого сина,
скільки від сина твого і міцю й руками не гірших вже полягло, а ще скільки поляже? Адже неможливо всі покоління людський увесь рід врятувати від смерті. Мовивши, в крісло садовить вона роз'ярілого бога. Гера ж покликала вийти із дому в той час Аполлона, і разом Іріду, вісницю бистру богів олімпійських, і до обох їх звертаючись, мовила слово крилате. Зевс наказав вам обом якнайшвидше з'явитись на Іду. Отже, з'явившись туди і перед Зевсом ставши обличчям, все учиніть, що накаже він вам і чого зажадає. Мовила так, і назад, повернувшись, володарка Гера, сіла у крісло, ті ж двоє, схопившись у путь, подалися. Іди, діставшись багатоджерельної матері звірів, широколунного Зевса знайшли, що сидів на вершині Гаргару, хмара його запашна, мов вінок, огортала. Разом удвох підійшли, і перед Зевсом вони хмаровладним стали, а він, побачивши їх, не розгнівався серцем. Скорий бо послух явили вони його любій дружині, і до Іріди він першої слово промовив крилате. Швидше біжи, прутконога Ірідо, звістити наказ мій до владаря Посейдона. Вістунко, не будь неправдива. Скажеш йому, щоб негайно війну він і січу облишив і повертався на збори богів або в море священне. А не послухає слова мого і не зважить на нього, розумом хай тоді й сам і духом своїм поміркує. Чи пощастить йому хоч і який він міцний проти мене встояти, і силою я, бо, здається, за нього міцніший, і за народженням перший. Невже не вагається з серцем він і зі мною рівнятись, кого усі інші страшаться? Мовив він так, і в путь подалась вітронога Іріда, і до Іліона священного з гір полетіла ідейських, наче той град льодянистий або снігова хуртовина сипле завійно в диханні ефіріно-роднім Борея. І з бистроплинню такою ж помчала проворна Іріда до земледерся й промовила, так перед ним зупинившись. Звістю до тебе, землі, потрясатель наш темнокудрий, я прилетіла сюди від егідодержавного Зевса. Він наказав, щоб негайно війну ти і січу облишив та повернувся на збори богів або в море священне. А не послухаєш слова його і не зважиш на нього, то він погрожує сам появитися тут із тобою, в битву вступить, та руки його дужої він тобі радить все ж уникати, бо й силою він за тебе міцніший і за народженням перший. Невже не вагаєшся серцем навіть із тим ти рівнятись, кого усі інші страшаться? Гнівно у відповідь мовив їй славний землі потрясатель. Горе, хоч і могутній, та надто зухвало він мовить, навіть мене, рівногідного, силою стримати хоче. Троє братів є, що нас породила від Кроноса Рея, Зевс і я, а третій – Аїд, над підземними владар. Все ми на трьох поділили, і кожен дістав свою частку жеребкуванням. Дісталось навіки мені в володіння сивеє море, Аїдові – мороку темна оселя, Зевсові ж – небо в ефірі і хмарах дісталось широке. Спільні для нас земля і високий Олімп залишились, тим-то не житиму я по Зевсовій волі, спокійно, хоч і могутній, своєю третиною хай володіє, силою ж рук
Не злякає мене він, немов боягуза. Краще своїми суворими хай научає словами власних синів і дочок своїх, що від нього родились. Слів бо його, хоч не хоч, а вони таки слухать повинні. Відповідаючи, мовила так вітронога Іріда. Отже, таку ось землі, потрясателю наш темнокудрий, відповідь Зевсові маю нести непривітну й сувору? Може, ти зміниш її? Поступливі, сильні й духом, знаєш ти й сам, що Ерінії завжди обстоюють старших. В відповідь знов Посейдон тоді мовив землі потрясатель. Слушне, богине Ірідо, ти зараз промовила слово. Дуже то добре, як вісник, доречно висловлює думку, але страшний мені серце і душу охоплює смуток, що рівноправного Зевс і однакій підлеглого долі так зневажати образливим словом собі дозволяє. Все ж, хоч і гнівом охоплений, нині йому поступлюсь я. Але скажу тобі я і дотримаю цієї погрози. В разі противно мені і Афіні, що здобич дарує, всупереч Гері й Гермесові, ще й владареві Гефесту, він Іліона високий щадитиме мури й не схоче їх зруйнувати, даруючи силу велику аргеям. Знає хай, виникне з ним ворожнеча у нас невигойна. Мовив цей лави ахейські, покинув землі потрясатель, в море глибоке поринув, на жаль, для героїв ахейських. До Аполлона почав тоді мовити Зевс громовладний. Фебе, мій любий, підино за Гектором мідянозбройним. Он, подивись, земледержець, могутній землі потрясатель, в море священне сховавсь, уникаючи грізного гніву нашого. Всі бо інакше про битву велику почули б, навіть підземні боги, що з Кроносом разом домують. Краще проте набагато і для мене, і для нього самого. Сталось, що перед моїми руками він навіть у гніві все ж відступив. Не без поту, бо справа тоді б закінчилась. В руки візьми торочками оздоблену славну егіду і, потрясаючи нею, полохай героїв ахейських, а про осяйного Гектора сам ти подбай дальносяще. Силу велику піднось в його серці, допоки Ахеї до кораблів утікать не почнуть і до хвиль Гелеспонту. Ну, а тоді я вже сам і ділом подбаю, і словом, щоб від трудів бойових відпочили нарешті Ахеї. Так він сказав. Аполлон не відмовив непослухом батьку. Швидко з ідейських висот, наче сокіл, злетів легкокрилий, з губа швидка голубів, із небесних птахів найбистріший. Гектора зразу знайшов він, божистого сина Пріама. Вже не лежав, а сидів той, до нього вертала свідомість. Товаришів пізнавав він навколо, і легше він дихав, не обливаючись потом, із волі егідодержавця. Став біля нього і мовив йому Аполлон дальносяжний. Гекторе, сину Пріамів, чом ледве живий ти, оподаль інших лежиш? І що за недоля тут сталась з тобою? Так, ледве дишачи, мовив Гектор шоломосяйний. Хто ти, з богів найдобріший, що тут розмовляєш зі мною? Чи ти не чув, як в той час, коли перед човнами Ахеїв я побачив їх у груди, мені Еант гучномовний каменем тяжко ударив і буйної сили позбавив? Я вже гадав, що, напевно, в оселі Аїдовій нині
мертвих побачу, останнього, бо позбувався дихання. Відповідаючи, мовив йому Аполлон дальносяжний. Більше відваги могутнього, бо посилає Кроніон з Іди заступника нині на поміч тобі й допомогу. Феб Аполлон я з мечем золотим увесь час і раніше оберігав я й самого тебе і твоє місто високе. Отже, снаги надихни численним комонникам вашим гнати швидких своїх коней до вражих човнів глибодонних. Я ж перед ними піду, і шляхи перед їхніми кіньми всюди рівнятиму втечі, піддавши героїв ахейських. Мовив і силу велику вдихнув у керманича люду, наче застояний кінь, відгодований в яслах ячменем, вішки порвавши копитами, в чвал тупотить по рівнині до струменистої річки, де звик на привіллі купатись, гордий. Підносить він високо голову, гриба по плечах в'ється за вітром своєю, пишається він красотою, мчать його ноги швидкі, на знайомі пастівні кінські. Так же і Гектор ногами і коліньми орудував бистро і наглив до бою кінноту, лиш голос богівський зачувши. Так же, як дику козу чи рогатого оленя гонять зграї мисливських собак і загони селян звіроловів, поки гущавина їх лісова або скеля урвиста не порятує й мисливцям догнать звірину неможливо, а на той гомін із хащі виходить до них на дорогу лев пишногривий, і от вже завзяті ловці утікають, так і Данаї, що досі на ворога тисли юрбою, і перед себе мечами й списами двогострими гнали, ледь спостерігши, як Гектор до лав своїх збройних підходить, перелякались, і раптом душа їм у ноги упала. Син Андремонтів Тоант звернувся тоді до аргеїв, доблесний муж етолійський, досвідчений, як списоборець, і рукопашний боєць, та й мало хто з юних ахеїв перемогти його міг у словеснім на зборах змаганні. Сповнений намірів добрих, озвавсь він і став говорити: «Леле, велике я диво побачив своїми очима. Смерті лихої уникнувши, знову постав перед нами Гектор, а кожен із нас уже духом своїм сподівався, що погубив, безперечно, Еант його, син Теламонів. Хтось із богів проте визволив та врятував від напасті Гектора, що багатьом вже Данаєм розслабив коліна, і багатьом іще, мабуть, розслабить. Адже не без Зевса він громоносного став, перед лавами прагнучи бою. Отже, послухайте всі і вчиніть, як я зараз скажу вам. До кораблів ми накажемо війську всьому відступати. Ми лиш самі, між ахейськими воями найсміливіші, тут лишимось, може, нам пощастить мідяними списами зразу його зупинить. Хоч який він до бою завзятий, дужого натовпу воїв данайських, проте побоїться». Мовив він так, і охоче послухали всі його ради. І до Менея вождя обступили вони та Еанта, Тевкра, Мегеса, Ареєві рівного, ще й Меріона, приготувались до бою і закликали найсміливіших відсіч троянам і Гектору дати. А ззаду тим часом до кораблів своїх військо ахейське уже відступало. Лави зімкнувши, трояни ударили, вів бо їх Гектор кроком широким. Попереду йшов свої плечі, укривши хмарою, Феб Аполлон. В руках він тримав ясносяйну, буйну егіду страшну, пелехату. Гефест її, мідник, Зевсові дав у дарунок для остраху людям носити.
В руки цю взявши егіду, провадив він військо троянське. Лави зімкнувши, їх ждали аргеї, і крики шалені враз залунали обабіч, із пружних тятив полетіли стріли стрімкі, із відважних долонь їх списи незлічені, прямо в тіла юнаків войовничих одні устромлялись, інших багато між тим, не торкнувшися білого тіла, в землю встрявали навкруг, у жадобі насититись тілом. Доки егіду в руках тримав Аполлон нерухомо, доти і стріли літали обабіч, і падали люди, а як поглянув лише бистрокінним Данаєм в обличчя, нею потряс і голосно крикнув, то раптом у грудях духом охляли вони і забули про запал одваги, так же, як череду цілу корів чи отару овечу, хижі два звіри женуть у темряві чорної ночі, раптом напавши, коли не стояла сторожа на місці, так з переляку тікали ахеї, нагнав на них страху Феб Аполлон, дарувавши троянам і Гектору славу. Муж проти мужа змагався, ішла битва розсипаним строєм. Аркесілая і Стихія вбив тоді Гектор осяйний. Перший начальником був беотійських мужів міднозбройних, другий соратником був Менестея великого духом. Зброї позбавив Еней Медодонта, і з ним разом Іаса, сином побічним Медонт божистому числивсь Ойлею, братом Еантові рідним. Осельником був він Філаки, втікши своєї вітчизни, убив бо він рідного брата, мачухи Еріопіди, лихої, дружини Ойлея. А богорівний Іас вождем був афінського війська, сином вважався він Сфела, що сам народився од Букола. Полідамант умертвив Мекістея, Полід же Ехія в першім бою, а Клонія вбив Агенор богосвітлий, ззаду ударив Паріс, де Єохав плече, як тікав той, в лавах передніх аж гостра на виліт проскочила зброя, з мертвих озброєння стали знімати вони, а ахеї крізь частокіл і рів, прориваючись, бігли безладно, хто куди міг, і мусили швидше за мури ховатись. Гектор кричав до троян, закликаючи голосом дужим: «До кораблів поспішіть, скривавлену здобич оближте! Тільки побачу, що хтось кораблі обминає ворожі, смертю він тут же загине, і вже не брати і не сестри спалять померлого тіло погребним вогнем, а собаки трупа його шматуватимуть тут, перед мурами міста». Мовив він і батогом із розмаху хльоснув по конях. Лави троянські, окликнувши гучно, у відповідь вої разом гукнули й своїх в колісниці запряжених коней, з гуркотом грізним погнали, а Феб Аполлон перед ними легко обрушив ногами краї глибоченного рову, грузом засипав середину й вирівняв воєм дорогу, довгу, завширшки таку, як спис пролетіти здолає, кинутий мужем, який свою випробовує силу. Рушили шляхом тим лави троян, Аполлон перед ними ніс неоцінну егіду, і вал зруйнував він ахейський. Легко так само, як часом на березі моря дитина щось у безвинній забаві з піску побудує сипкого і, граючись ніжками потім чи ручками, геть поруйнує, так же, осяйливий Фебе, і ти зруйнував без зусилля труд і старання аргеїв, самих же примусив тікати. Лиш кораблів досягнувши, в утечі вони зупинились, і один одному дух бадьорили, підносячи руки до всемогутніх богів, і кожен з них щиро молився. Нестор молився найщиріш,
староденний, опора Ахеїв, певна, обидві руки піднімаючи в зоряне небо, Зевсе, наш батьку, як в Аргосі, хто на пшеницю багатім, палячи тучні стегна биків чи овечок, молився про поворот свій додому, а ти схвально кивнув головою. Це спогадай, і день згуби, від нас одверни, олімпійче, не дозволяй тим троянам украй подолати Ахеїв. Так він молився, і голосно Зевс загримів, велемудрий, вчувши палкі молитви староденного сина Нелея. Щойно трояни почули егідодержавного Зевса, гуркіт, згадали про бій і натисли ще більш на аргеїв. Так наче вал величезний, широкопросторого моря, вище облавків зліта корабельних під тиском могутнім буйного вихру, що хвилі високі валами здіймає, так і трояни з оглушливим криком крізь мур пробивались, коней баских женучи, і при самих кормах вже точився бій на двогострих списах рукопашний. Ці з повозів били, ті ж вибігали наверх кораблів своїх чорних і звідти кидали ратища з мідними вістрями довгі й великі, що в кораблях для бою морського на дні зберігали. Поки Ахеї з троянами ще перед муром змагались, від кораблів бистрохідних далеко Патрокл у наметі, при Еврипілі хороброму, сидячи, лагідним словом, серце йому утішав і сипав на рану пекучу ліки цілющі, щоб чорні йому заспокоїти болі. А як побачив троян, що вони вже на мур насідають, юрмами, вої ж данайські тікають з розпачливим криком, в грудях не стримав ридань і долонями гучно по стегнах, ляснувши, смутком глибоким охоплений став говорити: «О, Еврипіле, не можу я далі з тобою лишатись, хоч я й потрібен тобі. Там бій розпочавсь вирішальний. Хай твій товариш тебе розважає, а я до Ахіла йти поспішу, до участі в битві його спонукати. Може, хто зна, при помочі Божій слова мої збудять дух його, тільки до доброго дружні вмовляння призводять». Мовив він так, і вперед понесли його ноги. Ахеї ж опір троянам чинили, проте, хоч було тих і менше, від кораблів не здолали ворожу навалу відбити. Та не здолали й трояни, данайські фаланги прорвавши, аж усередину їх кораблів і наметів дістатись. Так, наче брус корабельний, по шнуру вирівнюють точно руки досвідчені вправного Теслі, який бездоганно знає своє ремесло, перейнявши його від Афіни. Нарівні так між троян і Ахеїв точилася битва. Часто й, як воїни інші, під іншими бились човнами, проти Еанта вповитого славою виступив Гектор. Тяжко змагались вони при однім кораблі, але марно цей намагався одігнати Еанта й човна підпалити. Той же відбити його, бо Гектор був ведений Богом. Вчас той Калетор, Клітіїв син, що вогонь вже підносив до корабля, був Еантом списом уражений в груди. Тяжко він гримнув об землю, і з рук смолоскип його випав. Гектор, як тільки побачив, що брат його вперших убитий, і біля чорного впав корабля й покотився у порох, голосно так до троян заволав і до воїв лікійських: «Гей ви, трояни й лікійці, і дарданські бійці рукопашні! Не відступайте від бою у тісняві цій надзвичайній, але рятуйте Калетора, що між човнами загинув! Славне озброєння зняти із нього не дайте Ахеям!
Мовивши так, в Еанта він списа блискучого кинув, схибив проте, в Лікофрона, сина Мастора, поцілив, що Іскітер був, товариш Еанта, і в домі у нього жив після того, як мужа убив у кітерах священних. Гектор в чоло його мідяним вістрям ударив, як поряд той із Еантом стояв, і навзнак у порох на землю впав він з корми корабля, і суглоби у нього розслабли. З жаху здригнувся Еант, і так він до брата промовив: «Тевкре, мій любий, поліг перед нами наш вірний товариш, той Масторід, що, прийшовши з кітер, серед нас оселився, і шани у нашому домі на рівні зажив із батьками. Гектор убив його духом могутній. Де смертоносні стріли твої, де лук Аполоном, дарований Фебом?» Мовив він так, той послухав, прибіг і спинився біля нього, з луком тугим у руках, сагайдак несучи за плечима, з гострими стрілами, й тут же почав на троян їх пускати. Впав від стріли його кліт, осяйливий син Пейсенора, Полідаманта товариш, славетного сина Пантоя. Віжки в руках він тримав, приставлений бувши до коней. В'їхавши ними у гущу ахейських фаланг найгустішу, Гектора врадував він і троян, та небавом самому трапилось лихо, і ніхто не прийшов ту біду відвернути. Клітові ззаду вп'ялася у шию стріла велетужна, з повоза впав він тоді, і понесли наполохані коні з гуркотом повіз порожній. Це зразу ж помітив володар Полідамант, і перший назустріч він кинувся коням. Їх Астіною віддав Протіаона синові в руки, з повозом ближче звелівши триматись і пильно глядіти коней, а сам у лави передній назад повернувся. Тевкр тоді другу стрілу проти Гектора в мідяній зброї вийняв, і січу спинив би при кораблях він ахейських, тільки б найдужчого він ворогами дихання позбавив. Та не сховавсь він од розуму мудрого Зевса, що, вкривши Гектора захистом, Тевкрові слави тієї відмовив. Сплетену добре зірвав тятиву з бездоганного лука, Зевс, поки цілився той, і, блукаючи вбік, полетіла, міддю зважніла стріла, і лук із руки його випав. Тевкр аж здригнувся, і так тоді він до брата промовив: «Горе, якесь божество, зловороже, всю нашу потугу зводить ні на що. Он вирвало щойно із рук моїх лука, ще й обірвало мені тятиву новозвиту, що вранці я підв'язав, щоб часті виносити здужала стріли». В відповідь мовив йому великий Еант Теламоній: «Любий, облиш свого лука спокійно лежати з тугими стрілами, раз їх знесилює Бог до Данаїв ворожий. Довгого списа у руки і щит захопивши на плечі, бийся з троянами сам, та й інших на те підбадьорюй. Як і здолає нас ворог, то не без труда він важкого візьме у нас кораблі добропалубні. Ну ж бо, до бою!» Мовив він так, і лук у наметі своєму лишивши, плечі покрив після того щитом собі четверошкурим, а на могутнє чоло шолом він насунув добірний з кінським хвостом, що над гребенем страшно вгорі розвівався, взяв іще списа міцного, окутого гострою міддю, вийшов з намету і побіг, і біля Еанта спинився. Бачачи Гектор, що Тевкрові стали безсильними стріли, голосом дужим волав до троян і до воїв лікійських: «Ей ви, трояни, і лікійці, і дарданські бійці рукопашні! Будьте, друзі, мужами, шалену згадайте ви силу біля човнів
глибодонних. На власні бо очі я бачив, Зевс учинив найславнішого мужа безсильними стрілами. Легко мужі пізнають могутливу Зевсову силу. Чи то найвищу їм славу звитяги він з неба дарує, чи їх принижує, захисту їм не бажаючи дати. Як от принижує нині аргеїв, а нам помагає. До кораблів усі разом на бій. А як хто з вас поляже, смерть і загибель від стріл чи від гострого списа прийнявши, вмри без вагань. Не безславно йому, захищавши вітчизну, вмерти за неї. Дружина ж і діти живі зостаються. Буде в безпеці і дім твій, і спадок увесь, як Ахеї, і з кораблями своїми до рідного вернуться краю. Мовлячи так, він у кожному силу збудив і завзяття. З другого боку й Еант до свого заволав товариства. Сором, аргеї! Тепер залишається нам чи загинуть, чи врятуватись, біду від своїх кораблів одвернувши. Чи не гадаєте, пішки до рідного краю вернутись, як кораблі одбере у вас Гектор шоломосяйний? Чи ви не чуєте, як заохочує воїв троянських Гектор, та як кораблі нам жадає вогнем попалити? Не у танок бо іти, а до бою він їх закликає. Кращої бути не може тепер у нас думки й поради, як з ними руки і сили щепити в бою рукопашнім. Краще вже чи життя зберегти, чи загинути зразу, ніж у змаганнях жорстоких із ворогом слабшим так довго сили виснажувати тут, біля наших човнів мореплавних. Мовлячи так, він у кожному силу збудив і завзяття. Схедів, Фокеїв, начальник, син Перімеда, був зразу ж Гектором вбитий. Вождь піших, славетного син Антенора, Лаодамант поліг од міцної долоні Еанта. Полідаманта рукою був От, Філеїда товариш, зброї позбавлений, вождь хороброго війська Епеїв. Глянув Мегес Філеїд і кинувсь на нього. Відскочив Полідамант, і той не поцілив його. Аполлон бо, сину Пантоя, не дав поміж воїв передніх загинуть. Списом своїм утрапив він Кройсмові прямо у груди. Тяжко той гримнув об землю, і зняв він з плечей його зброю. Кинувся раптом на нього Долоп, досвідчений списник, кращий з бійців Лампетід, славетний, народжений Лампом, Лаомедонтовим сином бурхливого повен завзяття. Він Філеїда у щит посередині списом ударив, близько підбігши, але міцний захистив його панцир, мідною вкритий лускою. Філей колись цей обладунок з міста Ефіри привіз, з узбережжя ріки Селеента, від владаря Евфета, як гість у дарунок здобувши, щоб на війні від ворожих бійців його захистом стати. Тож захистив от загибелі нині він синове тіло. Вчас той Мегес з загостреним списом ударив Долопа, в гребінь шолома його густогривого, кутого міддю. Збив із шолома шишак той гривастий, і весь він на землю в порох упав, яскравіючий там своїм пурпуром свіжим. Все ж на звитягу надіючись, битись Долоп залишився. Та на підмогу Мегесу поспів Менелай войовничий. З списом іззаду спинившись, Долопа в плече він ударив. Вістря шалене на виліт прошило його і крізь груди спереду вийшло. І ницьма він тут же на землю звалився. Кинулись разом обидва, озброєння міддю окуте зняти з плечей його. Кревних гукнув тоді голосно Гектор. Дужому став дорікати насамперед він Меланіппу, синові Гекатаона.
повільних корів у перкоті, череду пас у той час він, коли ще був ворог далеко, а як Данаї сюди в кораблях припливли крутобоких, до Іліноя прийшов він і став між троян визначатись. Жив упрямо, шанований, нарівні з власними дітьми. Гектор гукнув на ім'я його і так йому став дорікати. Так, Меланіпе, й залишимо все. Невже твоє любе не ворухнеться серце від болю за вбитого брата? Може, не бачиш, як шарпають онде долопову зброю? Швидше зі мною! Не личить же нам із аргеями битись здалеку. Тож чи ми їх наголо переб'єм, чи високий візьмуть вони Іліон, і всіх городян повбивають. Мовив і рушив вперед, а за ним тоді й муж богорівний. А Таламоній Еант підбадьорював лави аргеїв. Друзі, будьте мужами, і в серце вкладіть собі сором, тож один одного завжди соромтесь у битвах жорстоких. Сором, хто має, той більше рятується, ніж загибає. Хто ж утікає, ні слави для того нема, ні рятунку. Мовив він так, вони ж і самі захищатись бажали. Взявши до серця те слово, свої кораблі оточили мідяним валом, та Зевс одваги надав і троянам. А гучномовний в боях Менелай підбивав Антілоха. Ані молодших за тебе, в Ахеїв, нема, Антілоху, ані ногами бистрішого, ні сміливішого в битві. Чим би не вийти тобі, та когось із троян не вколошкать. Мовив він так і назад відступив, а того заохотив. Вибіг юнак той з передніх рядів і, навкруг озирнувшись, списом блискучим націливсь, і враз отсахнулись трояни перед націленим списом, а він недарма його кинув, синові Гекетаона попав, Меланіпові в груди біля самого соска. Коли воїн до бою виходив, тяжко він гримнув об землю, і пітьма йому очі окрила. Тож Антілох тоді кинувсь на нього, як пес налітає на оленя молоде, що вибігло з лігвища свого, а звірлов його вцілив і зразу коліна розслабив. Так, Меланіпе, й на тебе набіг Антілох войовничий, зброю твою одібрать, та від Гектора він не укрився. Крізь сум'яття бойове біг до нього герой богосвітлий, та Антілох вже на нього не ждав, а що воїн був спритний, кинувся швидко тікати, як звір той, що лиха накоїв. Пса біля стада корів, або й пастуха розірвавши, геть утікає в мерщій, поки натовпом люди не збіглись. Так утікав Несторід, а слідом трояни і Гектор з криком шаленим і гомоном сипали стогнучі стріли. Лиш досягнувши своїх, він став і назад обернувся, наче ті леви, що м'ясо сире пожирають, трояни кинулись до кораблів, сповняючи Зевса веління. Силу велику весь час в них будив він, а дух у аргеїв долу хилив, одбираючи славу, в троян же підносив. Гектору ж, сину Пріама, він славою волив окрити дух, щоб той огню невгасимого полум'я кинув на кораблі крутобокі. Так просьба Фетіди надмірна сповнитись мала цілком. І ждав уже Зевс велемудрий над кораблями заграву на власні побачити очі. З тої бо миті початись мав відступ троянського війська. Від кораблів, а Данаїв він славою волив окрити. Задумом цим спрямував тоді Зевс до човнів глибодонних Гектора, сина Пріама, що й сам же туди поривався. Той шаленів, як арей, списоборець, як полум'я згубне,
що шаленіє у горах, в дрімучій гущавині лісу. Піною вкрилися губи з-під брів, що похмуро нависли, блискали очі ясні, і шолом мідносяйний страшливо над головою хитавсь роз'ярілого боєм нещадним Гектора. Був би в ефірі заступник у нього могутній, Зевс, що змужив багатьох, одного його славою й честю ушанував, бо недовго йому вже на світі лишалось жити. Палада Афіна уже наближала до нього згубний день, коли мав він загинуть от сили Пеліда. Він намагався булави ворожого війська прорвати, де найгустіший був натовп, і зброя була що найкраща. Але прорвати їх не міг, хоч і дуже на те намагався. Щільно зімкнувши ряди, стояли вони, мов висока скеля міцна, що звисає над берегом сивого моря і твердо витримує буйні вітрів буревісних пориви і набігаючих хвиль величезних бурхливі удари. Проти троян так стояли Данаї й назад не тікали. Сяючи, наче вогонь, налітав він на юрми Ахеїв, падав на них, наче вітром підхоплена хвиля з-під хмари, на корабель наліта бистрохідний. А він аж доверху, піною вкритий увесь, і вітру жахливе дихання свище в вітрилах, і трепетно терпнуть серця мореплавців, пойняті страхом. Вони бо заледве уникнули смерті. Так же тремтіли серця у стривожених грудях Ахеїв, наче той лев згубоносний на стадо корів нападає, що у широких просторах лугів буйнотравних пасуться безліку, але пастух не уміє корів круторогих оборонити як слід від нападів хижого звіра. Лев то вперед забіжить, а то опиняється ззаду, за чередою, то вскочить всередину і вже пожирає ялівку, інші ж усі розбігаються. Так же й Ахеї, страхом повиті від Гектора й Зевса великого батька, всі утікали, а Гектор убив одного Періфета, сина Копрея, з Мікен, що від владаря Еврістея вісті приносив не раз могутній Геракловій силі. Син в цього гіршого батька родився краще й багато в доблестях різних, у швидкості ніг і воєннім мистецтві, розумом же між найперших мікенських мужів визначався. Тож і для Гектора став він великої слави причинком. Він, обернувшись назад, на обід щита наштовхнувся, що аж до п'ят досягав, та давав от списів йому захист. Він похитнувся й навзнак упав, аж на скронях страшливо мідний шолом задзвенів, коли тяжко на землю він падав. Гектор, угледівши це, до нього мерщій підбігає і списа у груди стромляє йому на очах в його близьких товаришів, хоч смутні не могли тут зарадить нічого. Товариші, і самі вони Гектора страшно боялись. До кораблів, повернувшись обличчям, аргеї вже бігли між кораблями передніми і гнались за ними трояни. Мусили вже й від передніх вони кораблів відступити далі, і аж біля самих наметів своїх зупинились, лавами й не розбігались по станові, страх бо і сором стримував їх. Одні одних невпинно вони бадьорили. А особливо їх Нестор, старезний, опора Ахеїв, ревно благав, закликаючи всіх іменами їх предків. Будьте, друзі, мужами, і в серце вкладіть собі сором перед людьми. Спогадайте, бо кожен про любу дружину, і про дітей, і про власне майно, і про батьків своїх рідних. Чи то живуть вони ще, чи, може, вже й повмирали. Їх іменами благаю я вас, хоч тут їх немає. Стійте відважно в бою, стережіться ганебної втечі.
Мовлячи так, він у кожному силу будив і завзяття. А од очей їх тим часом Афіна одвіяла хмару тьми надзвичайної. Світло ясне їм відкрилось обабіч. До кораблів і до бою, однаково людям страшного. Видно було й гучномовного Гектора там, і все військо воїв троянських, що ззаду лишались і в бій не вступали, і лави, що билися боєм при кораблях безстрахідних. Не до душі було мужньому серцем Еанту лишатись там, куди інші синови Ахеїв тоді відступали. Кроком подався широким, по палубах він корабельних, довгим махаючи списом, що мав для бою морського, збитим міцно гвістками у 22 лікті завдовжки. Наче їздець, що правити кіньми напрочуд уміє, 4 коней баских, з табуна свого разом запрігши, з поля широкого в чвал, аж до мурів великого міста, шляхом жене велелюдним, і всюди дивуються з нього чоловіки і жінки, а він раз у раз безугавно скаче з коня на коня, а коні летять усе далі. Так і Еант по палубах перебігав корабельних кроком широким, і крики його аж до неба сягали. Страшно гукав він весь час, закликаючи воїв данайських, і кораблі захищати, й намети. Так само і Гектор не залишався в юрбі, гомінливій троян міднолатих. Наче той хижий орел на зграї птахів налітає, що безтурботно на березі тихої річки пасуться, на легкокрилих гусей, журавлів, лебедів довгошиїх, до темноносого так корабля пориваючись, Гектор кидавсь вперед рукою своєю великою ззаду. Зевс направляв його, і дух усього підбадьорював люду. Знову навкруг кораблів розгорілася битва жорстока. Так би сказав ти, 2 війська на битву одні проти одних вийшли нітрохи не втомлені, так вони бились завзято. Кожен з воюючих думав своє. Загони ахейські не сподівались уникнути лиха й загибелі ждали, а у троян надіялось серце у кожного в грудях раптом спалить кораблі і повбивати героїв ахейських. З цими думками вони і виступали одні проти одних. Гектор тоді за корму корабля ухопився морського, гарного й бистрого, що перевіз через море до Трої, проти Сілая, але не вернув його в рідну країну. Вколо цього корабля в рукопашну Ахеї й трояни в пень одні одних рубали. Ніхто з них не хотів дожидати стріл бистролетних здаля чи ударів загострених ратищ, але ізблизька й одним, пламеніючи духом завзяття, гострими бились сокирами, бардами, ще й топорами, лезами довгих мечів і міддю списів двоєгострих. Гарно оздоблений меч із руків'ям чорненої сталі. Там не один із долоні убиваних воїнів падав, або з плечей, і земля навколо від крові чорніла. Гектор же, міцно за виступ, оздобний корми ухопившись, не випускав його з рук. Троян, закликаючи гучно: «Дайте вогню!» І крик бойовий піднесіть усі разом: «День бо відплати достойної Зевс нам сьогодні дарує взять кораблі, що сюди прибули проти Божої волі, і стільки біди завдали завдяки боягузтву старшини. Хоч і хотів при кормах кораблів я із ворогом битись, то не пускали й мене, і всі наші загони тримали. Та якщо досі нам розум затьмарював широколунний Зевс, то нині він сам нас веде й закликає до бою. Мовив він це, і ще завзятіш натисли вони на аргеїв. Встоять не міг і Еант під навалою стріл безупинних. Перед загрозою смертною трохи назад він подався, з палуби
свого судна на приступки семиступневі. Стоячи з списом відтіль вояків одбивав він троянських, кожного, хто з них із полум'ям згубним лише наближався. Він увесь час до Данаїв кричав, закликаючи гучно: «Любі герої данайські, Ареєві слуги відважні, будьте, друзі, мужами, шалену згадайте ви силу! Чи сподіваємось ми іззаду союзників мати, або стіну неприступну, щоб нас від біди захистила? Міста за нами нема, із муром надійним навколо, де б захищатись могли ми з підтримкою всього народу. Ми ж на рівнині в троян, у панцири міцно закутих. Ними до моря приперті, від рідного краю далеко. Міць наших рук нам рятунок, не кволе в бою слабосилля». Так він гукав і гострим завзято розмахував списом. Кожного, хто із троян наближався до човнів крутобоких, із пломенистим вогнем, одгукнувшись на Гекторів заклик, зразу ж Еант убивав, поражаючи списом великим. Так в рукопашну 12 мужів він поклав біля суден. Пісня 16. Патроклія. Так вони за корабель добропалубний бились завзято. Перед людським вожаєм Ахілом Патрокл зупинився. Сльози гарячі він лив, немов із джерел темноводних, що із-під скель лиш козом досяжних струмують темнисто. Глянувши, жалем пройнявсь богосвітлий Ахіл, прутконогий, зразу ж до нього озвався і слово промовив крилате: «Що це ти плачеш, Патрокле, немов би дівчатко маленьке, що за своєю матусею слідом біжить і на руки проситься, і стримує матері кроки, і за плаття хапає, і дивиться в очі крізь сльози, аж поки на руки не візьме? Ніжними так же, Патрокле, і ти умліваєш сльозами. Чи з Мірмідонян кому? Чи мені розказати щось маєш? Чи із далекої Втії один ти почув якусь звістку? Кажуть, живий ще Менойд, син Акторів, батько твій рідний. Ще і мій не помер, Пелей, Аакіт з Мірмідонян. Тужно було б нам обом, якби смерть їх од нас одібрала. Чи не аргеями журися, що задля свого зухвальства гинуть ганебно так біля своїх кораблів крутобоких? Все бо розказуй, в умі не ховай, щоб ми знали обидва». Тяжко зітхнувши, Патрокл озвався до нього комонник: «Сину Пелеїв, Ахілле, найбільша окрасо Ахеїв, ти не гнівись, скорбота і так вже долає Ахеїв. Найсміливіші бової, що билися досі завзято, на кораблях полягли, побиті й поранені тяжко, в ранах от стріл Діомед, Тідеїв нащадок могутній, зранений теж Одіссей, списоборець, і з ним Агамемнон. Рани страшної зазнав у стегно Евріпід войовничий. Їх лікарі доглядають, що тямлять на ліках цілющих, рани лікують їм. Ти ж невблаганний і досі, Ахіле. Гніву бодай, бо ніколи не знав я такого, як в тебе. Гордий завзяттю, чи буде яка з того користь потомкам, як одвернуть от аргеїв загибелі ти не бажаєш? Немилосердний, батьком твоїм не Пелей був комонник, матір'ю не Фетіда, а синіє море й безплідні скелі тебе породили. Того ти й серцем жорстокий. А як боїся душею якогось богів віщування, чи сповіщала від Зевса про щось тобі мати поважна, то хоч мене вже пошли, та загін Мірмідонян зі мною виряди в бій, чи не стану я світлом рятунку Данаям? Дай на рамена мені твою зброю ясну одягнути,
Може, за тебе прийнявши мене, хоч трохи трояни, січу зупинять і легше зітхнуть войовничі Ахеї, втомлені боєм важким, на війні відпочинок короткий. Свіжими силами від кораблів і наметів ми легко під Іліон відженемо знеможене військо вороже. Так він благав нерозумний. Того ж не збагнув, що для себе сам він загибелі чорної і смерті лихої благає. З тугою в серці до нього промовив Ахіл прутконогий. Горе мені, ну що ти сказав, богорідний Патрокле? Ні віщуванням богів не журюсь я, про нього я знаю. Не сповіщала від Зевса нічого і мати поважна. Та обіймає страшним мені болем і серце, і душу, тільки згадаю, що рівний волів грабувати і відбирать його здобич, тому що він владою вищий. Страшно прикро мені, багато бо я перетерпів. Дівчину ту, що мені сини дарували, ахейські, ту, що я списом здобув, зруйнувавши муроване місто, силою вирвав у мене із рук володар Агамемнон, син Атрея, неначе в нікчемного зайди якого. Та облишмо про це, що було, то було, й ні до чого серце гнівити без краю. Щоправда, свій гнів гамувати я не раніше гадав, аніж бойова колотнеча аж до моїх кораблів досягати почне безстрахідних. Тож на рамена свої одягни мою зброю славетну і войовничих веди, мірмідонян, на бій, якщо справді чорною хмарою сунуть трояни і вже облягають нам кораблі, а приперті до самого моря Аргеї мужньо тримаються й досі лише над маленьким окрайцем суші. Трояни завзяті всією громадою міста ринули в бій, бо на чолок мойого шолома їм зблизька вічі не зблискує. Скоро б вони почали утікати і трупом яруги встилать, якби володар Агамемнон був ласкавіший до мене. А так вони й стан оточили, бо не лютує вже спис у долонях міцних Діомеда, сина Тідея, щоб від Данаїв біду одвернути. Вже не гримить з голови осоружної сина Атрея крик бойовий, лиш вигуки Гектора, людоубивці, кличуть до бою троян, і гомоном ті переможним повнять рівнину навкіл, побиваючи в битві Ахеїв. Кинь же, Патрокле, всю міць на троян, щоб біду відвернути від кораблів, щоб ті їх вогнем не спалили нещадним, та не позбавили нас повороту до рідного краю. Отже, послухай, з якою метою тобі я це мовлю. Маєш здобути мені велику пошану і славу поміж Данаїв, щоб швидше мені повернули прекрасну дівчину бранку. Ще й подарунків прислали коштовних. От кораблів їх откинь і вертайся. А хоч би й велику дав тобі славу Гери, владарки муж громоносний. Не поривайся без мене, проте переслідувать далі. Ти войовничих троян, мене бо цим шани позбавиш, та бойовою звитягою в подвигу ратному гордий. Тут бий троян, і з військом не йди до твердинь Іліона, щоб із безсмертних богів, що Олімп їх одвічна оселя, хтось не втрутивсь, дуже любить, бо їх Аполлон дальносяжний. Зразу ж вертайся, коли кораблям уже світло рятунку блисне, а бій на рівнині нехай вже без тебе триває. Навіть о Зевсе наш батьку, і ви, Аполлоне й Афіно, навіть якби всі трояни загинули, скільки їх є тут, і від Аргеїв ніхто, крім нас, тільки двох не лишився, ми б і самі розв'язали священної Трої пов'язки.
Так один з одним тоді розмовляли вони між собою. Вчасто й не встояв Еант під навалою стріл мідногострих. Зевсова воля долала його і жорстокі удари славних троян. На скронях у нього шолом світлосяйний страшно гудів від ударів. Списи увесь час ударяли в бляхи шолома ясні, тримаючи щит блискотливий, ліве плече аж замліло. Проте не здолали трояни щит той схитнути, хоч сипали стріли навкруг мідногострі. Важко дихав Еант, усе тіло в утомі спливало, потом рясним безустанно було йому навіть не сила вільно дихнуть. За бідою біда звідусіль насувалась. Нині скажіть мені, музи, що маєте дім на Олімпі, як пламенистий вогонь кораблі став палити ахейські. Гектор, заскочивши зблизька, мечем величезним Еанта по ясеневому списові вдарив при самому вістрі, і ратище геть відрубав. Безпорадно Еант Теламонів зламаним списом махнув, далеко від нього позаду з брязкотом мідяне вістря відточене впало на землю. Трепетним серцем здригнувшись, Еант зрозумів бездоганний справу богів, адже його задуми ратні руйнує Зевс громовладний, троянам бажаючи дати звитягу. Він отступив, і метнули трояни вогонь неугасний на кораблі безстрохідні, і полум'я скрізь спалахнуло, зразу ж вогонь і корму охопив. Ахіл, це уздрівши, ляснув по стегнах себе і скрикнув тоді до Патрокла: «О, поспіши, богорівний, Патрокле, їздець бистрокінний! Бачу, як полум'я на кораблях уже наших бушує. Якщо візьмуть кораблі, то й відступу вже нам не буде. Зброю мерщій одягай, а я шикуватиму військо!» Так він сказав, і Патрокл ясною озброївся міддю. Спершу наклав на голінники гарні собі наголінки, срібною пряжкою кожен до місця, як слід прикріпивши, потім і лати міцні прутконогого внука Еака, зорями квітчені рясно, на груди свої надягнув він, і через плечі срібноцвяхований меч перевісив, кутий із міді, та щит величезний узяв і незламний, а на могутнє чоло шолом він добірний насунув з кінським хвостом, що над гребенем страшно вгорі розвівався, взяв ще два списи міцні, що немов приросли до долоні. Списа не взяв він лише бездоганного внука Еака. Був він важкий, міцно збитий, ніхто його інший з ахеїв навіть підняти не міг, лиш Ахіл ним вимахував легко, ясеном тим, що Хірон для любого батька Педея сам з верховин Пеліону приніс на загибель героям. Автомедонтові коней він швидше велів запрягати, той по Ахілу мужів переборцю мав шану найбільшу, був найвірніший, на заклик в бою відгукнутись готовий. Автомедонт же баских впріг у ярм Ахілових коней, Балія й Ксанта, що швидше від подиху бурі летіли. Вітру зефірові Гарпія їх породила Поларга, пасшись на луках над течією ріки океану. В припряг до них бездоганного він заохотив Педаса, вивів Ахіл його сам, Етіонове місто здобувши. Смертний за кіньми безсмертними, легко він міг поспівати. Сам же Ахіл, мірмідонський, обходячи вчасто й намети, кликав до зброї усіх, мов зграя вовків ненаситних, що невгамовним в серцях своїх дихають шалом відваги, оленя в горах, настигши рогатого, рве на шматочки в хижій жадобі, і пащі у них червоніють від крові,
Потім вся зграя шалено біжить до джерел темноводих, щоб язиками вузькими з поверхні хлептати стемнілу воду, ригаючи кров'ю убитого звіра, а серце в грудях безтрепетне в них і роздуті від їжі утроби. Так мірмідонян вожді і правителі шумно збирались в лави, що мужній їх вів прутконогого друг Еакіда. В бій завзятий став перед ними Ахіл войовничий і підбадьорював коней і лави мужів щитоносних. Бистрих було 50 кораблів, що привів їх під Трою Зевсові любий Ахіл, і на кожнім при веслах сиділо по 50 вояків бойового його товариства. 5 визначив він воєвод, щоб держали над ними провід, найвищу собі, над всіма залишаючи владу. В першім загоні Менестій стояв на чолі зброєсяйний, син Сперхея ріки, що від Зевса дощами живиться. Донька Пелея родила його, Полідора прекрасна, жінка із богом Сперхеєм, невтомним на ложі з'єднавшись. Батьком проте йому Бор, Періерія син, уважався. Шлюб з нею взяв він відкритий, численні віддавши дарунки. В другім загоні начальником Евдор стояв войовничий. В танцях славетна й прекрасна родила його Полімеда, донька Філанта, Гермес бо, світлий дозорець могутній, дівчину ту покохав, уздрівши її в хороводі, що златострільна вела Артеміда, мисливиця шумна. У верхню світлицю, війшовши до дівчини, потай з'єднався з нею ласкавий Гермес, і сина вона породила Евдора славного, в бігу швидкого, хороброго в битві. Тож, як Ілітія, що породіллям полегшує муки, в світ його вивела, і сонячне, бачите, став він проміння, сила міцна Ехеклея, тоді акторів син Полімеду ввів у свій дім, як дружину, численні віддавши дарунки. Внука ж ростив і виховував свого Філант староденний, опікуванням його оточивши, як власного сина. Третім загоні стояв на чолі Пісандр войовничий. Маймала син, що після Патрокла, друга Пеліда, між мірмідонян усіх списоборець вважався найперший, а в четвертім вождем був Фенікс, комонник старезний, в п'ятому Алкідамант, Лаеркіїв син бездоганний, військо в ряди бойові з вождями поставивши струнко, вийшов Ахіл і до них, і словом звернувся могутнім. Не забувайте ніхто з мірмідонян погроз велемовних, що й швидких кораблів ви троянам у той посилали час, коли гнівом кипів я, і кожен мене винуватив. Жовчу, Пеліде, страшний, годувала тебе твоя мати, немилосердний, при кораблях ти тримаєш нас насильно. Краще б уже на своїх кораблях морехідних додому ми повертались, якщо так запав тобі гнів той у душу. Часто, зійшовшися так, говорили: от битви велика справа настала, якої так довго ми всі дожидали. Хай тепер кожен, в кім серце хоробре, з троянами б'ється. Мовлячи так, він у кожному силу будив і завзяття. Стали щільніші їх лави, слова владареві почувши, як каменяр із каміння міцного стіну викладає, дому високого, щоб проти буйних вітрів він устояв, так же зімкнулися лави горбатих щитів і шоломів, щит із щитом, шолом із шоломом, і з воїном воїн. Гребені сяйні на їх конегривих шоломах стикались,
З кожним їх рухом, лавами, так вони щільно стояли. Спереду ж два зброєносні мужі, Патрокл богорідний з Автомедонтом, обидва бажанням одним пламеніли в бій мірмідонян вести. Ахіл же тоді до намету свого пішов, відчиняє він віко важке на чудовій, гарно оздобленій скрині, що срібляно нога Фетіда на корабель йому в путь спорядила, повну хітонів, теплих плащів і вовняних дерг захищатись од вітру, келих роботи майстерної там зберігався, невільно з нього нікому із смертних вина іскристого пити, ані нікому з богів, окрім Зевса, чинить узливання. З скрині тієї Ахіл його вийняв і спершу очистив сіркою, потім прозорими водами вимив старанно, руки обмив і собі, і вином його сповнив іскристим. Став серед двору, звів очі до неба, винолив іскристе, і ревно моливсь він, і вчув молитви його Зевс громовладний. Зевсе Додонський, Пелазгів далекий державче, владарю, скель непогідних, Додони, де віщі сели домують. Сплять на землі вони голій, і ніг ніколи не миють. Зважив колись уже ти на благання мої молитовні, і вшанував мене тяжко, загони скаравши ахейські. Отже, прошу і сьогодні я вволити інше бажання. Сам залишаюсь я в стані моїх кораблів бистрохідних, тільки товариша я, і багато із ним мірмідонян в бій посилаю. Прослав його, Зевсе широколунний, серце у грудях його укріпи, щоб побачив і Гектор, чи неспроможний і сам відзначитися в битві товариш наш бойовий, чи тільки тоді нездоланні шаліють руки його, коли я з ним шал поділяю ареїв. А віджене від своїх кораблів бойову колотнечу, хай тоді цілих до мене і швидких кораблів він поверне з товаришами всіма бойовими при повній їх зброї. Так він благав, молячись, і вчув його Зевс велемудрий. Дав йому батько одне, а друге прохання відкинув. Від кораблів одігнати війну і бойову колотнечу дав, а вернутись Патроклові цілим із бою відмовив. Зевсові батьку свої молитви й узливання вчинивши, він до намету пішов і, келих до скрині поклавши, вийшов з намету і став біля нього, бо прагнув він духом бачити січу страшну між троянських мужів і ахейських. Ті ж преозброєні повнім, услід за Патроклом одважним, рушили, щоб на загони троянські ударити разом. І налетіли роями вони, як оті придорожні оси, що в скелях собі понад шляхом будують домівки. Дражнячи ос у гнізді, їх часто тривожити звикли хлопці дурні, багатьом через те не кликаючи лихо. Потім, коли тим шляхом, ідучи, чоловік подорожній їх ненароком зачепить, усі вони з серцем відважним роєм на нього летять, своїх захищаючи діток. Так мірмідонці із серцем і духом таким же відважним від кораблів налетіли, і гомін вчинився невгасний. Голосно крикнув Патрокл, у бій закликаючи воїв. «Гей, мірмідонці, Ахілла, соратники сина Пелея! Будьте друзі мужами, шалену згадайте ви силу! Славу здобудьмо Пелідові на кораблях боаргейських! Він наймогутніший, ви ж, його славні бійці рукопашні! Знає нехай і Атрід,
Агамемнон широковладний, як він засліплений був, коли кращого скривдив Захеїв. Мовлячи так, він у кожному силу будив і одвагу, і ринули всі на троян, і відлунням жахливим навколо аж загули кораблі від страшенного крику Ахеїв. А як трояни побачили мужнього сина Менойта, разом з візничим його у блискучім обох обладунку, духом збентежились враз, їх лави густі похитнулись. Тут бо збагнули вони, що відкинув Пеліт прутконогий гнів свій біля кораблів і знову до дружби схилився. Кожен лише озиравсь, як загибелі злої умкнути. Перший Патрокл на троян свого списа блискучого кинув прямо всередину війська, де їх юрмилось найбільше, при корабельній кормі відважного Протесілая, і вістрям Пірехма убив, що пеонів збройно-комонних із Амідона привів, де Аксій широкий струмує. Вістрям у праве плече він ударив Пірехма, і навзнак, стоячи той у порох, упав з переляку пеони, порозбігалися, їх бо страхом Патрокл приповнив, вбивши вождя їх, що над усіма у бою визначався. Від кораблів їх прогнавши, палаючий пломінь згасив він, і корабель залишився напівобгорілий, з жахливим криком тікали трояни. Поширились лави Данаїв між кораблів глибодонних, і гомін лунав безугавний. Наче з вершини гори величезної помахом дужим Зевс, блискавиць володар, густохмарну відсуне заслону, і зразу все видно стає, і безкиди, і скелі високі, доли й яруги, й повітря, безкрай його простір над ними. Так і Данаї, вогонь от своїх кораблів одігнавши, перепочили на мить. Проте іще бій не скінчився, бо перед військом Ахеїв, Ареєві любих трояни, від кораблів чорнобоких іще навмання не тікали, а мимохідь отступивши, збиралися опір чинити. Як у бою розламалися лави, пішли й полководці, муж проти мужа. Перший Менойтів син благородний, Ареєліка, як той одвернувсь, мідногострим ударив списом іззаду в стегно, крізь тіло на виліт пройшовши, кість йому спис роздробив, і дужий троянець на землю ницьма упав. Менелай войовничий поранив Тоанта в груди, щитом непокриті, і все йому тіло розслабив. А Філеїд, як угледів Амфікла, що рушив на нього, списом раніше поцілив іззаду в стегно, де найгрубші сплетено м'язи в людини, та вістрям його мідногострим перетяло сухожилля, і пітьма йому очі окрила. Із несторідів один Антілох своїм ратищем гострим ранив Атімнія, пах йому мідним вістрям пройнявши, і воїн упав перед ним. А Марій тоді в Антілоха списом націливсь у гніві за смерть свого милого брата, ставши над трупом його. Та раніш Фрасімед богорівний, із несторідів молодший, не схибивши, списом ударив прямо в плече його, і м'язи всього передпліччя обдерло, ратище гостре йому, і кість плечову розрубало. Тяжко той гримнув об землю, і тьма йому очі окрила. Так два брати несторідів, приборкані зброєю, разом в пітьму Еребу зійшли. Сарпедона хоробрі друзі, а Місодара сини, списоборці того, що Хімеру викохав люту на горе й біду багатьом земнородним. Син Ойлеїв Еант живцем захопив Клеобула, що серед стиску спіткнувся і тут же відразу ослабив силу його, оздоблений
меч йому в карку вігнавши, аж до руків'я меч от крові нагрівся, багрова смерть і могутня судьба Клеобулові очі закрила. Враз Пенелей із Ліконом стялися, обидва списами схибили, перед собою кинувши їх надаремно, знову стялись на мечах. Ударив Лікон Пенелея в гребінь шолома його густогривого, але зламався меч у руків'ї, а той Лікона ударив під вухо, в шию весь меч увійшов, і, тримаючись тільки на шкірі, вбік голова похилилась, і зразу ослабли суглоби. А Меріон, Акаманта, пруткими настигши ногами, вправе поранив плече, як той саме на коней виходив. З повоза впав він на землю, і в очах його мла розлилася. Ідоменей Еріманта безжальною міддю ударив прямо у рот, і на виліт проскочило мідноокуте ратища, вістрям своїм білу кість черепну роздробило і вибило зуби із ясен, наповнились кров'ю обидва ока, струмками вона із ніздрів з розкритого рота бігла, і смерті чорная хмара його огорнула. Кожен з данайських вождів умертвив когось з воїв троянських. Так же, як хижі вовки на ягнят чи на кіз нападають, люто й виносять з отари, коли пастухи необачні їм розбрестися по горах дадуть. Вовки ж їх угледять здалеку й переполоханих раптом хапають зубами. Так на троян і Данаї напали, а ті про безладну думали втечу і зовсім про запал відваги забули. Син Телемона Еант увесь час намагався ударить Гектора мідянозбройного, той же, досвідчений в битвах, плечі широкі надійно щитом закривши воловим, пильно до посвисту стріл і до гулу списів прислухався. Він уже бачив, до кого хилилась мінлива звитяга, та залишався на місці, своїх захищаючи друзів. Наче та хмара з ясного ефіру на небо широке йде від Олімпу, як Зевс грозову посилає негоду, так під човнами щинилися крики тривожні і втеча, в повнім безладді назад усі бігли, а Гектора коні збройного винесли вже бистроногі, позаду лишивши військо троян, мимоволі затриманих ровом глибоким. У багатьох бо запряжених коней швидких поламались дишла, і повози многих вождів у тім рові лишились. Гнав їх завзято Патрокл і кликав з собою Данаїв. Горе троянам готуючи, крик їх тривожний і втеча, всі наповняли дороги, так бігли вони, аж до неба курява вихром здіймалась, шалено так однокопиті, від кораблів і наметів до міста гналися коні. Тільки-но бачив Патрокл, де купчились більше трояни, з криком туди налітав, і з повозів ниць під колеса падали вої, і з хряском ламалися їх колісниці. Виритий рів перескочили зразу безсмертні коні, бистрі, що їх дарували Пелеєві щедрі богове, і полетіли з Патроклом. До Гектора він поривався, списом його уразити, та винесли й Гектора коні, наче під подихом бурі аж стогне земля почорніла. В осені час, коли лє безнастанно рясними дощами, Зевс, охоплений гнівом страшним на мужів, що насильством, діючи суд свій неправий, творять на зібраннях народних, гноблячи правду й нітрохи на кару богів не зважають. Тимто з своїх берегів переповнені рвуться потоки, поміж розмиваних пагорбів русла собі прокладають, шумом спадаючи з гір, і несуться бурхливі потоки в море пурпурне, попутно руйнуючи людську роботу, з шумом таким же бурхливим і коні тікали троянські. Часто й Патрокл передні
прорвавши троянські фаланги, до кораблів одганяв їх назад, заважаючи в місто знов повернутись, і люто по всьому гасав бойовищі між кораблів і ріки, і міцного ахейського валу, й бив ворогів, даючи їм за друзів численних відплату. Першого списом блискучим тоді він ударив Проноя в груди, щитом неприкриті, і все йому тіло розслабив. Тяжко той гримнув об землю. На другого кинувсь він далі Тестора, сина Енопа. На повозі тесанім гладко скулився з остраху той, і з ослаблених рук його вішки випали близько до нього. Підбігши, Патрокл його вдарив списом у праву щоку і на виліт пробив йому зуби, ратищем виволік потім його через поручні, наче рибу із хвилі в юнку. На навислій сидячи скелі, мідно-блискучим тягне рибалка гачком з волосінню. Списом блискучим він витяг троянця з роззявленим ротом, кинув на землю лицем, той упав і дихання позбувся. Каменем потім забив Ерілая, що біг проти нього, вцілив у голову прямо, й вона у важкому шоломі навпіл уся розкололась, і тут же на землю до лілиць впав Ерілай, і смерть розлилася навкруг душогубна. Потім Патрокл Еріманта поверх, Амфотера й Епалта, Ехія да Масторіда, також Клеполема і Фея, Пірія й з ним Полімеда, сина Аргея, й Евіппа, так одного він по одному в землю поклав многоплідну. Глянув лише Сарпедон, як безпоясних друзів загони гинуть рукою Патрокла приборкані, сина Менойта. Крикнув з обуренням він до лікіян своїх богорівних: «Сором, лікійці! Куди біжите ви? Тепер-то ви бистрі! Хайно назустріч я мужеві вийду тому та побачу, що це за воїн могутній, що стільки накоїв троянам лиха і стільком мужам благородним коліна розслабив». Так він сказав, і з повоза збройний зіскочив на землю. Так же й Патрокл, це побачивши, тут же стрибнув з колісниці, наче ті два коршаки, криводзьобі й загнутим кігтям, на верховині скелястій з оглушливим галасом б'ються, кинулись з криком таким же й вони у двобій один з одним. Глянувши, син гнучкомудрого Кронаса жалем пройнявся, і так він до Гери, сестри і дружини своєї промовив: «Горе мені, Сарпедону, з мужів найлюбішому доля бути рукою Патрокла приборканим, сина Менойта. Серце надвоє моє розділилось, я в мислях вагаюсь, вирвать живим Сарпедона із бою, що сльози приносить, і віднести на родючі простори лікійського краю, чи допустить Менойтіда рукою приборканим бути?» В відповідь мовить йому велеока володарка Гера: «О ти жахливий Кроніде! Яке бо ти слово промовив, смертного мужа, якому давно вже приречена доля, від неминучої смерті хотів би ти все ж увільнити. Дій, як ти волиш, та ми, усі інші боги, з тим не згодні. Тільки тобі я скажу, а ти збережи в своїм серці. В разі живим одішлеш Сарпедона до рідного краю, зваж, щоб і інший хто-небудь тобі із богів не схотів би вирвати любого сина свого із могутнього бою, бо під великим містом Пріамовим б'ються численні діти богів. Ти злобу їх страшенну на себе накличеш. А як він любий тобі, і ти журишся серцем за нього, то не чини перешкоди, щоб серед могутнього бою був він рукою Патрокла приборканий, сина Менойта. Потім уже як душа і життя Сарпедона покинуть, смерті звели й нездоланному сну віднести його тіло в рідні простори
лікійського краю до свого народу. Там його друзі й брати поховають, насиплять могильний пагорб з надгробком, як це на пошану померлим належить. Мовила так, не перечив їй батько людей і безсмертних. Росяні краплі криваві почав проливать він на землю в честь свого любого сина, що мав полягти від Патрокла. Втрої тій буйно родючій, від рідного краю далеко, от як зійшлись вони й стали, один проти одного близько. Перший упав от Патрокла руки Фрасідем знаменитий, серцем одважний візничий, соратник вождя Сарпедона. Той в підчеревину вцілив, йому і все тіло розслабив. Кинув блискучого списа тоді Сарпедон на Патрокла, схибив, проте і коневі Ахіла Педасові втрапив списом у праву лопатку. Спускаючи дух, захропів він і повалився зі стогоном в порох, зітхнувши востаннє. Інші обидва сполохались коні, ярмо затріщало, сплутались вішки, коли підпряжний у порох звалився. Автомедонт тоді списом уславлений лиху зарадив, спіхав при боці м'язистому, вихопив меч тонколезий і, ні хвилини не гаючи, вішки відсік підпряжного. Інші тоді порівнялися коні і до запрягу стали. Кинулись знов супротивники до душегубного бою. Списа блискучого кинув і знов Сарпедон на Патрокла. І схибив удруге. Над лівим плечем пролетів мідногострий спис, та його не торкнув. Але тут же рукою Патрокла кинутий спис був немарно. Утрапило мідяне вістря там, де під трепетне серце підходить грудна перепона. Впав Сарпедон, як падає дуб чи тополя срібляста, або висока сосна, коли в горах мужі лісоруби для кораблів рубають сокирами гострими брусся. Так перед повозом з кіньми лежав тоді він розпростертий, стогнучи важко й-за землю, хапаючись кров'ю облиту. Наче напавши на стадо повільних корів, роздирає лев роз'ярілий бика гордовитого, і він з отчайдушним ревом конає під нападом хижим левиної пащі. Так же й Патроклом подоланий вождь щитоносних лікіян, лютим охоплений шалом, товариша любого кликав: «Главку ти мій найзавзятіший з воїв, повинен ти нині виявить шал списоборця й завзяття своє войовниче. Радий будь згубній війні, якщо справді ти бистрий до бою. Спершу ти всіх обійди полководців лікійського війська і заохоть їх навкруг Сарпедона завзято змагатись. Потім і сам позмагайся за мене ти гострою міддю. Сором назавжди й докір тебе вічний за мене окриє перед людьми усіма, якщо нині ворожі ахеї знімуть озброєння з мене, убитого під кораблями. Отже, тримайся міцніше, та інших на бій підбадьорюй». Тільки-но мовив він це, як окрив йому очі й ніздрі смертний кінець, і на груди, ногою йому наступивши, ратище витяг Патрокл, а з ним разом грудну перепону, вирвавши й душу із тіла, і вістря безжального списа. А мірмідоняни коней тримали хропучих, що рвались, бігти, лишивши порожніми, без вожаїв колісниці. Главк засмутився страшенно, товариша голос почувши, біль йому серце пройняв, що не міг він до помочі стати, стис він рукою рамено. Воно бо від тої боліло рани, що Тевкр заподіяв стрілою під муром високим, товаришів від ударів його захищаючи мужньо. До дальнострільного він Аполлона благаючи мовив: «Зглянься, владарю, чи ти у багатій країні лікійській
перебуваєш чи в Трої, бо всюди ти вислухать можеш скорбного мужа, що нині зазнав гіркої скорботи. Рана у мене важка, і навколо усю мені руку гострим болем проймає, і досі не можу, як крові, затамувати на ній, і плече аж зомліло від болю. Списан не можу я втримати міцно, ні битися вийти на ворогів. Тим часом найкращий із воїв загинув. Зевсів син Сарпедон не схотів, захистить він із сина. Нині ж, владарю, важку загой наболілу цю рану. Болів гамуй, дай силу, щоб скликати міг я лікійських товаришів і підняти їм дух для завзятої битви, щоб спромігся я й сам за загиблого битися мужа. Так він молився, і Феб Аполлон тоді зглянувсь на нього. Болі йому вгамував, кров чорну на зяючій рані затамував і силу велику вдихнув йому в душу. Главк тоді радістю сповнився в серці своєму, збагнувши, що молитви його зразу ж могутній почув дальносяжець. Спершу він всіх обійшов полководців лікійського війська і заохотив навкруг Сарпедона завзято змагатись. Потім кроком сягнистим пішов до троянських героїв Полідамента, сина Пантоя, з ясним Агенором, та до Енея хороброго з Гектором мідянозбройним. Близько до них підійшов і слово промовив крилате: «Гекторе, зовсім ти нині забув про союзників наших. Тож задля тебе вони од вітчизни і друзів далеко душі свої покладають, а ти захищать їх не хочеш. Вбитий лежить Сарпедон, вожай щитоносних лікіян, той, що стеріг правосуддям і силою землю лікійську. Списом Патрокла здолав його нині Арей міднозбройний. Встаньте ж, друзі, обуренням гнівним серця свої сповніть, щоб не зняли мірмідони озброєння з нього і трупа не поганьбили у гніві на нас за забитих Данаїв, що біля їх кораблів ми стільки списами убили». Так він сказав, і троян аж до дна їх сердець невимовний смуток обняв нездоланний, тому що, хоча й іноземець, міста оплотом він був, із собою привів він багато воїв одважних, і сам поміж ними в боях визначався. Ринули грізно вони на Данаїв, їх вів за собою Гектор, лихий за смерть Сарпедона. А воям ахейським дух бойовий бадьорило відважне Патроклове серце. Спершу Еантам він мовив, що й так уже в бій поривались. «Нині, Еанти, хай з ворогом битися любо вам буде. Так же, як досі ви бились, а й то б іще й навіть завзятіш. Вбитий лежить Сарпедон, який через мури ахейські перший прорвався, от би його захопити й зганьбити, з пліч обладунок зірвать і приборкать безжальною міддю товаришів бойових, що його боронитимуть тіло». Так він сказав, та Еанти й самі уже в бій поривались, а як вожді обох військ бойові укріпили фаланги, Трої сини і лікіяни та Мірмідони й Ахеї, люто вони у бою над полеглого трупом щепились з криком жахливим, і воїнів зброя навколо дзвеніла. Ніч над жорстокою битвою Зевс розпростер тоді згубну, щоб іще згубніший бій розгорівсь над улюбленим сином. Спершу трояни відтисли назад бистрооких ахеїв. Впав бо убитий відразу не гірший з мужів мірмідонських, дужий Агакла відважного син Епігей богосвітлий. Був він колись у Будеї, добре заселенім місті, владарем, та одного, умертвивши із родичів знатних, він сріблоногу Фетіду благав і Пелея про захист, ті ж його разом з Ахілом мужів
переборцем послали до Іліона багатого кіньми, з троянами битись. Ледве він трупа торкнувсь, йому вцілив осяйливий Гектор в голову каменем так, що вона у важкому шоломі навпіл уся розкололась, і тут же на землю до лілиць впав Епігей, і смерть розлилася навкруг душозгубна. Жаль за забитим товаришем серце Патроклові сповнив. Кинувся він крізь передні ряди бойові, як той яструб, хижий, що в бистрому леті шпаків доганяє і галок. Так на Троян і Лікіян Патрокле, комоннику бистрий, кинувся йти за товариша гніву і жалощів повен. Він Стенелая звалив, що був Ітаменові сином, каменем в шию поціливши і м'язи на ній перервавши. Зразу й трояни тоді відступили, і осяйливий Гектор. Скільки метального дротика лід вдалечінь досягає з рук умілих бійця, що свою випробовує силу в дружнім змаганні чи з ворогом, люто б'ючись душозгубним, стільки назад відступили трояни під тиском Ахеїв. Перший між воями Главк тоді, вождь щитоносних Лікіїн, враз обернувся і вбив Батіклея, великого духом, любого сина Халкона. В Еладі була їх домівка, щастям, достатками він між усіх вирізнявсь мірмідонян. Враз обернувшися, Главк Батіклеєві прямо у груди списом ударив, коли його той уже мав наздогнати. Тяжко він гримнув об землю, і з жалем пройнялися Ахеї, бачачи гідного мужа загибель. Трояни ж раділи, і, ставши круг Главка, зімкнули ряди. Тим часом Ахеї доблесті не забували і несли на троян свою силу. Упав від руки Меріона троянський шоломосяйний муж Лаогон, син Онетора, смілий ідейського Зевса, вславлений жрець, що люди, як бога, його шанували. Той його в щелепу прямо під вухо ударив, і вийшов дух з Лаогона, і пітьма страшна йому очі окрила. А в Меріона Еней метнув мідногострого списа, маючи в мужа влучити, що з круглим щитом наближався. Вчасно це вгледівши, той ухилився від мідного списа, швидко вперед нахилившись, і ратище довге позаду вістрям у землю вп'ялося, і довго в повітрі хиталось древко, аж поки в нім зникла могутня сила Арея. Спис пролетів повз нього і з пружним тремтінням встромився в землю, кинутий марно міцною Енея рукою. Сповнений гніву Еней до противника голосно крикнув: «Скоро б тебе, Меріоне, хоча й танцівник ти моторний, спис сей приборкав назавжди, аби лиш поцілив я в тебе». У відповідь так Меріон йому списом славетний промовив: «Важко, Енею, тобі, хоча й який ти могутній, кожному силу згасити, хто вийде в бою проти тебе, збройно змагатись. Така ж, як і інші, ти смертна людина. От якби в груди твої поцілив я гострою міддю, то хоч який ти могутній і сил своїх певен, отдав би славу мені, а душу Аїдові, славному кіньми». Так він сказав. Відповів йому син Менойта відважний: «Доблесний ти, Меріоне, та нащо таке говорити? Словом лайливим, мій друже, троян від мертвого тіла не відігнати. Раніше земля кого-небудь покриє. Силою рук вирішається бій, мудрим словом нарада. Ніколи тут розмовляти.
багато, як битися треба. Мовив це й рушив у бій, з ним подався і муж богорівний. Так, наче гомін в міжгір'ях від праці мужів лісорубів, гулко лунає і здалеку чути невмовчне відлуння, гомін такий же лунав по землі, по широкодорожній, від грімотливої міді й щитів шкіряних, міцнокутих, що аж гули від ударів, мечів і списів двоєгострих. А Сарпедона божистого навіть при всьому старанні не упізнати було, так стрілами, кров'ю і пилом від голови аж до п'ят було його тіло укрите. Вбитого так оточили бійці, як пори весняної, мухи в оборі з гудінням глухим обліпляють дійниці, повні повінця, коли молоко наливають у глеки. Вбитого так оточили бійці, і Зевс громовладний не одвертав своїх ясних очей від жорстокого бою. Пильно дивився на воюючих він над убивством Патрокла, глибоко в серці своїм розмишляв і думками вагався. Чи хай одразу ж Патрокла на полі жорстокого бою над Сарпедоном богоподібним осяйливий Гектор гострою міддю приборкає і зніме з плечей його зброю, чи багатьом труди бойові хай Патрокл ще й збільшить. От що, розмисливши так, він визнав тоді за найкраще, щоб найвірніший товариш Ахіла, сина Пелея, військо троян на чолі із Гектором мідяно-збройним знову до міста погнав, багатьом одібравши й дихання. Гектору передусім він пройняв малодушністю серце. Скочив на повіз і кинувсь тікать він, подавши троянам гасло до втечі. Пізнав Терези, бо він Зевса священні. Не залишились в бою лікіяни мужні, тікати враз почали владаря, свого враженим в серце уздрівши серед громади убитих. Багато бо воїв круг нього тут полягло, як почав оцю зваду страшенну Кроніон. Зразу ж Ахеї з плечей Сарпедона стягнули блискучу мідяну зброю, до кораблів однесли глибодонних, товаришам її дав Менойтів син нездоланний. До Аполлона звернувся і сказав тоді Зевс хмаровладний: «Винеси, Фебе мій любий, з-під стріл і списів Сарпедона, від почорнілої крові, очисть його тіло й, віднісши аж до ріки старанно, обмий в течії струменистій, маззю на 3 амброзійною, в шати окутай нетлінні, потім узяти його вожаям доручи бистролетним, снові і смерті близнятам, нехай віднесуть його тіло в рідні простори лікійські, до свого багатого люду, там його друзі й брати поховають, насиплють могильний пагорб з надгробком, як це на пошану померлим належить». Так він сказав. Аполлон не відмовив непослухом батьку. Швидко з ідейських висот у січу спустився жахливу, виніс з-під стріл і списів Сарпедона божистого тіло аж до ріки, в течії струменистій обмивши старанно, маззю натер амброзійною, в шати окутав нетлінні. Потім узяти його доручив вожаям бистролетним, снові і смерті близнятам, щоб ті віднесли його тіло в рідні простори лікійські, до свого багатого люду. Автомедонта із кіньми Патрокл тим часом гукнувши, гнати троян і лікіян почав у сліпому шаленстві. О, нерозумний! Стерігся б він так, як Пелід йому радив, був би загибелі злої, уникнув і чорної смерті.
дужче проте від людської є воля великого Зевса. Він настрашить і хороброго, і легко звитяги позбавить, навіть тоді, коли сам перед тим спонукав його битись. Дух бойовий збудив він і зараз у грудях Патрокла. Хто ж то був перший, Патрокле, і хто був останній, із кого зброю ти зняв, як на смерть, і тебе прирекли вже богове? Першим Адреста убив, тоді Автоноя, Ехекла, потім Періма, Мегада, Епістора ще й Меданіппа, а після того Еласа і Мулія разом з Пілартом. Їх повбивав він, а інші про втечу лиш думали кожен. Високобрамну Трою здолали б руками Патрокла взяти ахейські сини, так бився він списом завзято. Коб не стояв тоді Феб, Аполлон на збудованій гарно вежі, на згубу йому, а троянам, готуючи поміч, тричі бо той поривався на виступ високого муру, тричі відтіль Аполлон відкидав запального Патрокла. В щит сяйний щоразу нетлінною б'ючи рукою. А як вчетверте він кинувся знову на бога подібний, Феб громовим йому голосом слово промовив крилате: «Геть іди, паростку Зевсів! Тобі не судилось, Патрокле, списом своїм столицю відважних троян зруйнувати, ані самому Ахілові, хоч він багато сильніший». Так він сказав, і Патрокл назад тоді трохи подався, тільки б уникнути гніву далекострільного Феба. Гектор у скейських воротах затримав баских своїх коней, однокопитих, вагаючись, ввир повернутися битви чи наказати військам за муром міським заховатись. Поки роздумував він, перед ним Аполлон і з'явився, постать прибравши могутнього в повному розквіті мужа Асія. Дядьком по матері був він в покірнику коней Гектору, братом Гекубі і рідним Дімантові сином, що у фрігійськім краю проживав біля течій сангарських. В постаті цій Аполлон, син Зевса, до нього промовив: «Гекторе, що ж ухиливсь ти від битви, так не годиться? Будь я настільки сильніший, наскільки я слабший от тебе, ти ще скоріше у тузі страшній із війни утікав би. Міцнокопитих мерщій на Патрокла жени своїх коней. Може, здолаєш його і дасть Аполлон тобі славу?» Мовив це Бог, і знов до змагання людського вернувся. До Кебріона відважного крикнув осяйливий Гектор коней знов гнати у битву, а Феб Аполлон між аргеїв, легко пройшовши в юрбі, в їх лавах страшне замішання викликав Гектору з військом троянським, готуючи славу. Гектор же інших Данаїв ряди в стороні залишивши, міцнокопитих мерщій на Патрокла погнав своїх коней. Сам же Патрокл тоді з колісниці зіскочив на землю, з ратищем в лівій руці, а вправу вхопив мармуровий камінь великий та гострий, що ледве в руці він утримав. Довго не думавши, кинув його він щосили на мужа і не промахнувсь, але вцілив прямісінько каменем гострим в лоб Кебріону, візничому Гектора, старця ж Пріама, сину побічному, що в тій хвилині завішки притримував коні. Камінь обидві брови йому здер, проломивши при тому і череп, і випали прямо на землю у пил під ногами очі його, а він сам полетів з колісниці міцної, наче у воду нерець, і дух його кості покинув. З нього глузуючи, так ти промовив, Патрокле комонний:
Леле, ну й спритний же цей чоловік, як ловко ниряє. От якби в морі багатому рибою так учинив він, то багатьох би наситив, у хвилях находячи устриць, із корабля так стрибаючи в грізно розбурхане море, як з колісниці отут, на рівнині, у порах нирнув він. Видно, і серед троянського люду нирціє майстерні. Мовлячи так, налетів він на труп Кебріона героя, наче розлючений лев, що, вриваючись хижу в отару, в груди приймає стрілу і від власної гине відваги. На Кебріона, Патрокле, ти кинувся так же завзято. Гектор до нього в ту ж мить з колісниці зіскочив на землю. За Кебріона, як леви, тоді почали вони битись, наче за вбитого оленя, десь на гірській верховині, голодом мучені, люто змагаючись поміж собою, так і за труп Кебріона. Два кличів воєнних причинці, славний Патрокл, Менойтіїв син і осяйливий Гектор, прагли нещадною міддю пройнять один одному тіло. Гектор за голову труп ухопив і тримав його міцно, а Манойтід за ногу тягнув. Усі інші навколо лави троян і данаїв зіткнулися в січі страшенній. Так же, як Нот полуденний із східним зустрівшися Евром, у крутоярих міжгір'ях дерева хитають високі, буки міцні, стрункі ясени, і кизил тонкокорий, і одне одного шумом шмагають своїм тонколистим віттям і страшно тріщать, од вітру ламаючись часто. Так і трояни з ахеями бились одні проти одних з буйним завзяттям. Ніхто з них про пагубну втечу й не думав. Гострих багато списів повтикалося круг Кебріона. Стріли крилаті з напругих тятив зіймалися часто, гостре каміння велике щитів потрощило багато в битві круг нього, а він, на весь зріст велетенський простягшись, в куряві хмарній лежав, про візничого вмілість забувши. Доки ясне серед неба високого сонце стояло, доти з обох боків стріли літали і падали люди. А як сонце сягнуло пори, що волів розпрягають, всупереч долі велінню троян подолали ахеї. З гамору бою, з-під списів троян вони труп Кебріона винесли і мідяну зброю з плечей його всю познімали. Кинувсь Патрокл на троян, їм згубне готуючи лихо. Тричі він кидався в бій, Ареєві рвучкістю рівний, з криком страшним, і тричі по 9 мужів убивав він. А у четверте, як кинувсь, на Бога безсмертного схожий, тут бо, Патрокле, й тобі закінчення віку настало. Вийшов до тебе назустріч у запалі бою жахливий Феб Аполлон, та Патрокл не впізнав його в битві шаленій. Хмарою вкритий густою, ішов проти нього безсмертний. Ззаду він став і в спину та плечі широкі міцною вдарив долонею, аж у очах йому світ закрутився. Збив і шолом з голови йому Феб Аполлон світлосяйний. З брязком і гуркотом зразу скотився шолом діроокий, коням під ноги, і на гребені грива його забруднилась кров'ю і пилом. Досі ніколи того не бувало, щоб конегривий шолом той у пилі курному бруднився. Тільки прекрасне чоло богорівного мужа Ахілла він захищав. Тепер же віддав його Зевс покривати голову Гектору, хоч його гибель була недалеко. Переломився відразу
В руках його спис довготінний, дуже міцний і важкий, міднокутий, з плечей його дужих, щит, що до п'ят досягав, упав із ремінням на землю. Латив владар Аполлон, розв'язав йому Зевса нащадок. Розум його помутився, могутні зомліли суглоби, заціпенілий стояв він, загостреним списом іззаду в спину його між плечима Евфорб, син Пантоя, ударив. Воїн дарданський, з усіх ровесників він виділявся списом метким, проворністю ніг і мистецтвом комонним. 20 мужів повалив він із коней, коли іще вперше виїхав із колісницею, справи військової вчившись. Перший він списом ударив тебе, Патрокле комонний, та не здолав і назад повернув, і з юрбою змішався. Вирвавши з рани свій спис, Ясиновий не смів, бо з Патроклом і безоружним у бій він откритий вступати. Патрокл же, здолений Божим ударом і гострим евфорбовим списом, в дружні ряди отступив, уникаючи смерті лихої. Гектор же тільки помітив Патрокла великого духом, що відступав до своїх, поранений гострою міддю, кинувсь до нього крізь лави і списом ізблизька ударив у підчерев'я і наскрізь пробив його мідяним вістрям. Тяжко упав він, і туга тоді охопила Ахеїв. Так же, як вепра невтомного, лев переможний долає на верховині гірській, з ним у бійці шаленій зіткнувшись, за джерело невеличке, бо пить з нього хотіли обоє, і, задихаючись, вепр левиній скоряється силі, так і Менойтів прославлений син, багатьох повбивавши, дух свій віддав, і зблизька уражений Гектора списом. Син же Пріамів з погордою слово промовив крилате. От сподівався, Патрокле, ти наш Іліон зруйнувати, мав і троянських жінок, позбавивши днів їх свободи, на кораблях відвести до рідного вашого краю. Де ж бо твій розум? Гектора коні баскін на битву, ледве землі, доторкаючись, мчать, я й сам своїм списом між війнолюбних троян подвизався, щоб одвернути день їх неволі. Тебе ж коршаки розтерзають небавом. Бідний бо ти вже й могутній Ахіл тобі не допоможе. Сам, залишившись, напевне, в дорогу тебе наставляв він. Не повертайся назад, о Патрокле, їздець бистрокінний, до кораблів своїх перше, ніж в Гектора, людоубивці списом на грудях хітон закривавлений ти не простромиш. Так говорив він тобі, а ти, нерозумний, послухав. Весь знемагаючи, так відповів ти, Патрокле комонний. Що ж величайсь тепер, Гекторе, дав тобі перемогу Зевс олімпієць, і з ним Аполлон, було їм безсмертним легко здолати мене, навіть зброю з плечей познімати. А як таких, як і ти, мені стрілося хоч би й 12, всі полягли б тут на місці, моїм подолані списом, я лиш призначенням долі від сина Лето загибаю, а між людей від Евфорба ти ж третій мене поражаєш. Тільки скажу я тобі, а ти збережи в своїм серці. Жити недовго тобі вже лишилося тут, біля тебе близько стоїть уже смерть, і доля твоя неминуча. Ти від руки упадеш бездоганного внука Еака. Так він сказав, і в імлу уповела його смерті година.
тлінну покинувши плоть, відлетіла душа до Аїду з плачем про участь свою і силу лишаючи й юність. Та до померлого словом звернувся осяйливий Гектор. «Нащо, Патрокле, мені недалеко віщуєш загибель? Хто зна, а може, Ахіл, пишнокосої парость Фетіди, дух свій раніше загубить під списом моїм мідногострим». Мовлячи так, і ногою на мертвого тіло ступивши, списа із рани він витяг і труп навзнаки перекинув. Зразу ж із списом тоді він кинувсь на Автомедонта, рівного богу товариша, бистрому внуку Еака, щоб його вбить, та безсмертні умчали його прутконогі коні, славетний Пелеєві, дар од богів невмирущих. Пісня 17. Подвиги Менелая. Не упустив із очей Менелай Ареєві любий, як у жорстокім бою трояни здолали Патрокла. Вийшов із лав уперед він, блискучою сяючи міддю, і став круг тіла ходити, як ходить навколо теляти з муканням первістка матка, яка перед тим не родила. Так же круг тіла Патрокла ходив Менелай русокудрий. Перед собою він списа тримав і щит свій округлий, кожного мертвим готовий покласти, хто б вийшов назустріч. Та не забув і про тіло убитого щойно Патрокла, списом славетний Пантоя, нащадок. Він став біля нього близько й розмову почав з Менелаєм Ареєві любим. «Паростку Зевсів, владарю людей, Менелаю Атріде, йди собі й тіло облиш, не чіпайся із здобичі краще. Жоден з троян чи союзників, славних раніше од мене, списом своїм у жорстокім бою не ударив Патрокла. Дай же мені у троян заслужену славу здобути, щоб і тебе я не вбив, і життя не забрав би солодке». У відповідь мовив із гнівом йому Менелай русокудрий: «Зевсе, наш батьку, чи ж личить зухвало отак вихвалятись? Не величається силою так ані барс кровожерний, ані розлючений лев, ні кабан гостроїклий, щоб більше інших може пишатись могутністю дикою в грудях, як вихваляються тут Пантоя сини списоборці. Силою й юністю тішивсь недовго проте, Гіперенор, коней впокірник, коли підійшов він і став глузувати, кажучи у вічі, що я із усього данайського війська воїн найгірший. Певен я, він не своїми ногами втішить вернувся кохану дружину й батьків своїх любих. Так же позбавлю я сили й тебе, якщо ти проти мене виступив. Раджу тобі я назад відійти і сховатись серед громади. Отож, не виходь проти мене, щоб лиха гіршого ще не зазнати. Мудрий дурень по школі». Так він сказав, не послухав Евфорб і в відповідь мовив: «Сповна заплатиш тепер, Менелаю, годованцю Зевсів, ти за убитого брата, що вбивством його вихвалявся, жінку його вдовою, в їх спальні навік залишивши, горя завдавши батькам невимовного й сліз безустанних. Може, нещасним гіркі припинив би я сліз тих потоки, голову знявши твою, і з озброєнням разом віддавши в руки Пантою старому і Фронтіді його богосвітлій. А й непочатим недовго наш труд бойовий залишиться, і неперевіреним, хто з нас відважний, хто втечі шукає». Мовивши так, Менелая
у щит він округлий ударив, та не пробив проти міді. Об щит його міцного кутий вістря зігнулось. Другим підняв тоді мідного списа славний Атрід Менелай, помолившися батькові Зевсу. Хоч відступив той, а списом йому він під горлом у воло втрапив та ще й надавив, на важку покладаючись руку. Вістря на виліт крізь ніжну проткнулось Евфорбову шию. Тяжко він гримнув на землю, аж зброя на нім забрящала. Кров'ю намокла чуприна, на коси Харіти подібна, кучері пишні, злотом і сріблом примхливо повиті, як садівник молоду вирощує парость оливи в затишнім місті, де б'є джерельна вода струмениста, і зеленіє тевіття, і колишиться тихо під ніжним подувом легких вітрів, і білим цвіте воно цвітом. Та налетить несподівано з буйною силою вихор, вирве із грядки ту парость і кине тут же на землю. Так і сина Пантоя, славетного списом Евфорба, вбивши Атрід Менелай, почав з нього зброю знімати. Наче той лев, певен сили своєї гірський вихованець, вихопить кращу корову із стада, що мирно пасеться, і спершу зламає їй карк, тримаючи міцно зубами дужими, потім розтерзані нутрощі з теплою кров'ю, жадібно всі пожирає, навкруг пастухи й собаки, здалеку галас великий щиняють, але підступити ближче не хочуть вони, блідий, бо їх острах проймає. Так же ні в кого з троян бажання не виникло в грудях ближче зійтися тоді у бою з Менелаєм поважним. Славне озброєння зняти із сина Пантоя відразу міг би Атрід, якби Феб Аполлон йому тут не позаздрив. Гектора в бій він послав, Ареєві рівного мужа, Мента прибравши подобу, кіконських бійців полководця, до Пріаміди озвавшись, він слово промовив крилате: «Гекторе, ти недосяжне, догнать пориваєшся нині, коней баских Еакіда хороброго, смертним бо людям впоратись важко із ними, та їх запрягать в колісницю, крім лиш Ахіла, що мати безсмертна його породила, а Менелай войовничий, син мужній Атрея, тим часом, тіло Патрокла стерігши, найкращого з воїв троянських, вбив Пантоїда Евфорба і відваги палкої позбавив». Мовив це Бог, і знов до людської борні повернувся. Гектору ж смуток страшний охмарнілу окрив його душу. Пильно поглянув по шерегах він бойових і побачив, як той озброєння славне знімає, а цей непорушно мертвий лежить, і кров із відкритої рани струмує. Виступив Гектор тоді, блискучою сяючи міддю, і на весь голос гукнув на Гефестове схожий невгасне полум'я. Крик цей гучний не пройшов повз увагу Атріда. Тяжко зітхнувши, звернувсь до свого він одважного серця. Горе мені, якщо з цим я чудовим озброєнням разом кину Патрокла, що смертю поліг задля честі моєї. Чи не осудить мене, це побачивши, хтось із Данаїв? А як, соромлячись їх, на троян і на Гектора вийду, сам я один, то ворожі мужі мене зразу оточать. Лави троян, бо Гектор веде сюди, шоломосяйний, тільки навіщо оцим своє миле тривожує серце? Хто проти Божої волі із мужем змагатися вийде, любим для Бога, лихої зазнає біди незабаром? Тим-то мене не осудить, зате ні один із Данаїв, що перед Гектором я відступив, бо от Бога він б'ється. От якби зараз Еанта знайти мені з голосом дужим, разом пішли б ми тоді, бойову спогадавши відвагу.
Хоч би боги й не сприяли нам, тільки б Патроклове тіло вирвати нам для Ахіла, було б то лихо найменше. Поки отак у серці і мислях своїх міркував він, лавами військо троян надійшло, їх очолював Гектор, і відступив Менелай, залишивши Патроклове тіло. І часто назад оглядаючись, наче той лев пишногривий, що пастухи і собаки його від кошари з списами й криками геть відганяють, а серце відважне у грудях раптом холоне, і змушений він із обійстя тікати. Так від Патрокла тоді відступив Менелай русокудрий. Лав досягнувши своїх, він спинився і назад оглянувся, та Ламоніда Еанта, очима шукаючи всюди. Раптом його він побачив на лівім крилі бойовища. Товаришів підбадьорював той, укріпляючи дух їм. Жахом бо Феб Аполлон їм наповнив серця нездоланним. Швидко підбіг Менелай до Еанта і так йому мовив: «Друже Еанте, біжім за Патрокла полеглого збройно битися, може, Ахілові, хоч би оголене тіло ми принесем. Зняв бо зброю вже Гектор шоломосяйний». Мовивши так, він Еанту відважному дух підбадьорив. Той тоді вийшов із лав, і з ним Менелай русокудрий. Гектор же тіло Патрокла волік, озброєння славне знявши, щоб одрубать йому голову гострою міддю, трупа ж самого троянським собакам віддати в поживу. Близько Еант підійшов, свій щит піднявши, як вежу. Гектор назад відступив і між лав, замішавшися, скочив на колісницю свою, а троянам зброю чудову в місто віддав однести, на славу для себе велику. Часто й Еант, широким щитом прикриваючи тіло, Менойтіада спинився над ним, як над дітьми левиця, що левенят нерозумних, виводячи раптом у лісі, стріне мисливців і впевнена в силі своїй гордовито, брови на лобі нахмурить і трохи примружує очі. Так зупинився й Еант над тілом Патрокла, героя. З другого боку Атрід, Менелай, Ареєві любий, став над убитим, у грудях великий, ховаючи смуток. Главк, Гіполоховів син, полководець лікійських загонів, глянув з-під лоба на Гектора й мовив до нього з докором: «Гекторе, мужній на вигляд, в бою ж поступайся часом. Слава даремно вважає відважним тебе, боягуза. Час бо подумать тобі, як місто своєї твердиню сам захищатимеш ти із людьми, що родилися в Трої. Тож із лікіян ніхто вже не піде тепер на Данаїв битись за місто, хоча б безупинно й невтомно змагався ти у боях з ворогами. Яка тобі буде подяка? Як в бойовій колотнечі врятуєш нещасний простого мужа, коли Сарпедона, товариша вірного й гостя, кинув у битві, аргеям у здобич лишивши й поживу? Друга, який за життя так багато корисного вдіяв місту й тобі, а його від собак ти не смів захистити? Хто із лікійських мужів готов мене слухати? Разом їдьмо додому. Згубна для Трої настала година. Більше було б у воїв троянських одважної сили, запалу в грудях, що з ними завзято б'ючись за вітчизну, труди змагання на себе приймають мужі войовничі. Скоро б Патрокла тоді затягли ми за мур Іліона. А опинивсь би в великім він місті державця Пріама, навіть і мертвий, та вирваний нами жорстокого бою. Скоро й аргеї озброєння славне вождя Серпедона нам віддали б, та й його привезли б ми за мур Іліона. Тут бо соратник лежить найславнішого з воїв аргейських, що з кораблями приплив і загоном соратників вірних. Але Еанта, духом великого, ти не одваживсь виждати, дивлячись в очі йому в бойовій колотнечі, ані змагатися з ним,
адже він набагато сильніший. Глянув з-під лоба й сказав тоді Гектор шоломосяйний: Главку, що сталось? Щось надто зухвало ти став розмовляти. Друже ти мій, а я ж то вважав тебе найрозумнішим серед усіх, що в лікійській країні живуть, буйноплідній. Нині ж розумним тебе не назву, бо говориш ти, ніби виждать в бою на Еанта велетня я не наваживсь. Ні, ані січі, ні тупоту кінського я не боюся. Дужче від нас проте воля егідодержавного Зевса. Він застрашить і хороброго, і легко з витяги позбавить, навіть тоді, коли сам перед тим спонукав його битись. Іди-но до мене, мій друже, стань ближче й побачиш на ділі. Чи цілий день я таким, як ти кажеш, лишусь полохливим? Чи кому-небудь з Данаїв, якби не був він завзятий, наміру не відіб'ю боронити Патрокливе тіло? Мовивши так до троян, він голосом дужим покликнув: Гей ви, трояни, лікійці й дарданські бійці рукопашні! Будьте, друзі, мужами, шалену згадайте ви силу! Бийтеся, поки вдягну бездоганного зброю Ахілла, вславлену, що я здобув, убивши Патроклову силу. Після цих слів одійшов тоді Гектор шоломосяйний. З бою жахливого кинувсь він бігти, напруживши м'язи ніг своїх бистрих, і трохи, пробігши, догнав незабаром товаришів, що несли Пелідову зброю славетну. Від многослізного бою далеко він зброю міняє, зняту із себе троянам оддав однести войовничим до Іліона священного, сам одягнувши нетлінну зброю Ахілла Пеліда, що в давні часи його батьку подарували небесні богове, а той, постарівши, сину віддав, та в зброї тій старості син не діждався. Вгледів лише з висоти олімпійської Зевс хмаровладний, що одягає вже Гектор Пеліда божистого зброю, і головою хитнувши, у серці своєму промовив: О, жалюгідний, ти й гадки не маєш, як близько від тебе смертна година. От ти одягнув уже зброю нетлінну, мужа найкращого, що перед ним усі інші тремтіли. Друга його ти вбив, могутнього, з лагідним серцем, і недостойно зірвав з голови і з плечей його славну зброю. Нині надам я тобі ще великої сили, але зате із війни ти не вернешся більше додому. Не принесеш Андромасі славетної зброї Пеліда. Мовив цей темної рухом брови ще підтвердив Кроніон. Гектору зброю зробив до плеча. Страшний, войовничий, в нього арей увійшов. Наповнилось сили й відваги, тіло його, пішов він до славних союзників Трої з криком гучним. Перед лавами їх він з'явився в блискучім сяйві нетлінної зброї великого духом Пеліда. Всіх він обходив і кожному дух підбадьорював словом. Главкові й Хромію з ним, Медонтові, ще й Терсілоху, Астеропеєві та Гіпотоєві та Дейсінору, Форкію, Меслу й Енному, що з птичого льоту віщує. Всіх підбадьорював він і слово їм мовив крилате. Слухайте, сотні сусідніх племен і союзників наших. Я не числа у вас шукав, не в кількості мав я потребу до Іліона із ваших країв закликаючи воїв, а закликав у вас на те я, щоб наших дружин із дітками ви боронили ретельно від рук войовничих ахеїв. Тим-то й дарами і всяким виснажую я постачанням люд свій, щоб в кожному з вас відвагу підносити мужньо.
Тож оберніться до ворога прямо, і одно з двох – загибель чи порятунок. Інших розмов на війні не буває. Хто з вас Патрокла, хай мертвого, винесе з бою й троянам, коней в покірникам дасть, перед ким і Еант не устоїть. Я тому здобичі дам половину, собі залишивши другу, а славу зі мною він однаково здобуде. Так він сказав, і рушили прямо вони на Данаю, високо знявши списи. Велика зросла в них надія вирвать з Еантових рук Патрокла убитого тіло. Дурні, дихання життя у них багатьох одібрав він. До Менелая в бою голосно Еант тоді мовив: «О, Менелаю мій, паростку Зевсів, не дуже надіюсь я на повернення наше з тобою з війни у вітчизну. Отже, турбуюсь тепер я не так за Патроклеве тіло, щоб незабаром троянських собак і птахів нагодує, як про свою я турбуюся голову, щоб не позбутись, та про твою. Тож хмарами бою окрив нас довкола, Гектор, загибель страшна нас обох звідусіль оточила. Клич проте кращих данайських бійців, може, хтось нас почує». Так він сказав і послухав його Менелай гучномовний. Голосно крикнув тоді, щоб Данаям усім було чути: «Друзі мої, аргеїв, вожді і порадники люду! Ви, що за Трідами із Агамемноном вкупі зі мною, коштом народним п'єте й порядкуєте кожен загоном люду свого, а Зевс посилає вам шану і славу. Важко мені розпізнати тепер, у якому загоні, хто з вас вождем, занадто бо полум'я бою палає. Краще прийдіть ви самі і пройміться обурення гнівом, що дістається собакам троянським Патрокл у забаву». Так він сказав, і Ойлеїв Еант почув його бистрий. Перший до нього прорвався крізь шал сум'яття бойового, і до Меней вслід за ним, та ще і до Менея товариш біг Меріон, Еніалію мужоубивцеві рівний, інших вождів, чи міг би хто всі імена пригадати, тих, що до участі в битві вели після того Ахеїв. Лавами рушили перші трояни, а вів їх сам Гектор, так, наче в гирлі ріки, що повниться Зевса дощами, хвиля бурхлива йде, супроти течії, і прибережні скелі аж стогнуть навколо під натиском сивого моря. З криком таким наступали трояни. Тим часом Ахеї круг Менойтіда стояли, єдиним палаючи духом, огородившись стіною щитів міднокутих. Навколо сяйних шоломів Кроніон могутній розлив густотемну хмару. Не був Менойтід йому ще за життя осоружний, в дні, коли той Ахіла соратником був Еакіда. Не допустив він, щоб тіло Патрокла собакам троянським здобичу стало, і на поміч йому він підняв його друзів. Спершу трояни тіснить почали бистрооких Ахеїв. Тіло лишивши, ті стали тікать, та не вбили нікого. Зарозумілі трояни, хоч дуже хотіли, лиш трупа поволокли. Та недовго, далеко від нього Ахеї ще залишались. Назад відігнав незабаром ворожі лави Еант, що після бездоганного сина Пелея виглядом, як і ділами, усіх перевищив Данаю. Кинувся він повз лави передні, відвагою схожий на роз'ярілого вепра, що в горах оточений псами і ловчими легко круг себе в ущелинах їх розкидає. Так же й Еант осяйний, благородного син Теламона, кинувся поміж троян і легко розсипав їх лави, що оточили Патрокла, палаючи сильним бажанням в місто його волокти і тим славу для себе здобути. Вже Гіпотой, осяйний син Лета,
Пелазга за ногу тіло Патрокла волік по полю жорстокої битви, ременем міцно м'язи йому при стопі обв'язавши, Гектору й іншим троянам на радість та люта загибель нагло прийшла, і ніхто не поміг, хоч всі дуже хотіли. Син Теламонів Еант крізь натовп наскочив на нього і в міднощокий шолом в рукопаш його списом ударив, гострим уражений ратищем тріснув шолом густогривий, міццю долоні Еанта і списом великим пробитий, і заструмів уздовж списа мозок кривавий з тієї рани страшної, і сила покинула воїна, й зразу ногу Патрокла відважного серцем із рук він на землю виронив, сам же на тіло убитого ницьма звалився. Одаль Ларіси буйнородючої, дяки не склавши, любим батькам своїм, короткочасним життя його стало, скорене списом безжальним Еанта, великого духом. Гектор тоді на Еанта блискучим замірився списом. Той же, побачивши це, від ратища мідного вчасно вбік ухиливсь. Спис у Схедія втрапив окрасу Фокеїв, сина Іфіта, великого духом, а той в Панопеї славній мав і оселю, і владу над людом численним. Саме в ключицю його він ударив, і тої ж хвилини прямо на виліт пройшло під плечем його мідяне вістря. Тяжко він гримнув об землю, аж зброя на нім забрящала. Вчасно й Еант посеред живота своїм списом ударив Форкіна сина Фенопа, який захищав Гіпотоя, броні опуклість пробивши утробу ратище мідне, враз пройняло, і впав він, хапаючи землю руками. Тут відступили і лави передні, й осяйливий Гектор. Відволокли тоді з криком великим аргеїв вбитих, Форкіна й з ним Гіпотоя, і зброю з їх пліч познімали. Так би й тікали трояни від любих арею Ахеїв до Іліона, подолані всі малодушністю злою. Славу придбали баргеї, усупереч Зевсовій волі, силою й міццю своєю. Та сам Аполлон в тій годині дух у Енея підняв, Періфанта подобу прибравши, сина Епіта, той при дворі його батька старого, так і постарів окличником, щирої приязні повним, в постаті цій Аполлон, син Зевса, до нього промовив: «Як ви, Енею, могли б проти Божої волі високий свій Іліон врятувати? Вже бачив я, правда, як інші, силою й міццю своєю боронячи край свій на власну мужність лише покладались, хоч воїв було небагато. Вам же сам Зевс над Данаями повну здобути звитягу дуже бажає, а ви тремтите й не йдете до бою». Так він сказав. Дальносяжця Еней упізнав Аполлона, щойно побачив. Озвався він до Гектора й голосно крикнув: «Гекторе й інші вожді, і троян, і союзників наших! Сором, як будем тікати від любих арею Ахеїв до Іліона, подолані всій малодушністю злою! Нині наблизився до мене один із богів і підтвердив: Зевс, промислитель верховний, нам буде в бою оборонцем. Ідім же сміліш на Данаю, щоб їм не вдалося безкарно до кораблів своїх з мертвим умкнути Патрокливим тілом». Так він сказав і кинувся в шерегу й став попереду. І обернулись трояни та й рушили враз на Ахеїв. Списом ударив Еней Леокріта, що був Арісбанта сином, і вірним у битвах товаришем був Лікомеда. Жалем до друга пройнявсь Лікомед, Ареєві любий, став біля вбитого із списом блискучим своїм замахнувшись, а Пісаона прошив Гіппасіда, керманича люду.
під пересердям в печінку й коліна у нього зомліли. Із Пеонії, буйнородючої, втрою прибувши, воїном кращим вважавсь він за Астеропеєм завзятим. Жалем пройнявсь тоді Астеропей, Ареєві любий. Кинувся він на Данаїв, бажаючи битись завзято. Та нічого не встиг, щитами круг тіла Патрокла огородились вони, щетинячись грізно списами. Воїв обходив Еант і давав їм належні накази. Не відступать від Патрокла убитого всіх закликав він, не вириватися з лав, не битись від інших окремо, а коло тіла триматися близько й боротись завзято. Так їм Еант наказував, велетень, і багрянилась кров'ю земля пурпуровою, й купами падали трупи воїв троянських та силою гордих союзників вірних, як і данайських бійців, що теж не без крові боролись. Тільки їх гинуло значно менше, вони бо старались поміч подать один одному в час небезпеки лихої. Так, наче полум'я битва між ними палала, сказати б, не залишилося більше ні сонця, ні місяця в небі. Пітьма така горнула тоді бойовище, де кращі вої стояли навкруг убитого сина Менойта. Інші ж трояни та всі в наголінниках мідних Ахеї билися вільно під небом ясним навкруги, променіло сонячне сяйво, ніде не видно було ні хмарини, ні над полями, ні в горах. І з перепочинками бились, стоячи оддаль одні проти одних, здаля уникали стогнучих стріл, а хто посередині був, ті од битви й пітьми терпіли, і гинули там од нещадної міді вої найкращі. Тим часом двоє мужів войовничих, славні брати Фрасімед з Антілохом, ще навіть не чули, що бездоганний Патрокл загинув. Обидва вважали, що він живий і з троянами б'ється у лавах передніх. Щоб від загибелі й відступу воїв своїх врятувати, здалеку бились вони, як наказував батько їх Нестор, ще їх у бій виряджаючи від кораблів чорнобоких. Так цілий день вирувала між ними страшна колотнеча звади великої. Втома нестерпна і піт безупинний воям весь час, і очі, й гомілки, і руки, й коліна, і ступні зі споду всім заливали, що бились над мертвим другом шляхів бойових швидкого онука Еака. Так наче шкуру велику з бика, наповнену жиром, людям своїм доручає господар як слід розтягнути, ті ж, ухопившись за неї і ставши навкруг на всі боки, тягнуть її, і з неї вологість виходить із жиром, поки від спільних зусиль поволі розтягнеться шкура. Так же туди й сюди, на малому просторі тягнули тіло ті й другі. Трояни його затягнуть сподівались до Іліона, твердині високої, вої жахейські, до кораблів глибодонних. Страшна колотнеча точилась круг його тіла. Ні войовничий Арей, ні Афіна бою того б не картали, хоча б на бійців і гнівились. Так того дня обтяжливий труд для людей і для коней Зевс розпростер над Патроклом. Тим часом Ахіл богосвітлий досі ще навіть не знав про Патроклову смертну загибель, бо аж під муром троянським точилася битва, далеко від кораблів бистрохідних. Не смерті, бо він сподівався друга свого, а думав, той дійде до брами міської і вернеться цілий здоровий. Не сподівався й того він, що Іліон, чи без нього, чи й з ним міг Патрокл зруйнувати. На самоті про це часто від матері чув він своєї, що сповіщала про задуми
Зевса великого потай. Та про нещастя, що сталось, нічого йому не сказала мати, і що має загинуть товариш його найлюбіший. Ті ж над полеглим, підносячи ратищ загострених безліч, в сутичках безперестанних, один проти одного бились. Дехто в той час виголошував з мідянозбройних ахеїв: «Друзі, не буде нам слави, якби ми від ціль повернулись до кораблів глибодонних. Нехай тут усіх нас поглине чорна земля. Для нас це краще було б набагато, ніж цього мужа в покірникам коней троянам дозволить в місто своє волокти і цим славу для себе здобути». Дехто із троян душею могутніх викрикував гучно: «Друзі, якщо нам судьба біля цього загинути мужа, разом отут, то й тоді хай із бою ніхто не тікає». Дехто вигукував так, і міцніла у кожного сила. Так вони бились тоді, і підносився гуркіт залізний аж до небес мідяних крізь безплідні ефіру простори. Коні ж баски Еакіда, жорстокого осторонь бою, плакали, дивлячись, як їх візничий упил подорожній упав од долоні потужної Гектора, мужозвитяжця. Доблесний Автомедонт, могутнього син Діорея, то батогом ляскотливим їм боки постьобував шпарко, то умовляв лагідненько, то лайкою сипав крутою. Коні ж не хотіли йти ні на простір ясний Гелеспонту, до кораблів глибодонних, ні в бій повертать до Ахеїв, а нерухомо стояли, неначе надгробок камінний, що на могилі померлого мужа чи жінки становлять. Так при чудовому повозі й коні стояли недвижно, голови вниз похиливши, і з вій їх довгастих на землю капали сльози гарячі від жалю і смутку гіркого за їх візничим полеглим, і гриви їх пишні обабіч ярем з ошийників долі, упавши в пилюці, бруднились. Кінський, побачивши плач, до них жалем пройнявся Кроніон, і головою хитаючи, в серці своєму промовив: «Бідні ви, нащо Пелеєві ми віддали вас, вождеві, смертному мужеві, вас, не старіючих вічно, безсмертних? Чи не на те, щоб з людьми ви бездольними горя зазнали? Серед усього живого, що дихає й ходить по світі, годі шукати когось, хто б нещасніший був за людину. Не доведеться на вас і на повозі вашим оздобнім Гектору їздити, сину Пріама, цього не дозволю. Тож чи не досить, що зброю забрав і пишається нею? Вам же я силою сповню коліна й серця, щоб із бою Автомедонта могли врятувати і доставити цілим до кораблів глибодонних. Дам славу й троянам вбивати воїв, аж поки вони кораблів добропалубних дійдуть. Сонце за обрій зайде, і пітьма настане священна». Мовлячи так, надихнув він коням великої сили, згрив своїх порох на землю, струсивши, відразу помчали з повозом швидко вони між троянських рядів і ахейських. Авдомедон же, за другом, сумуючи, бився завзято. Кіньми притьма налітав, мов на гусячу зграю шуліка. Легко, проте, уникав він напору троян сум'ятливих, легко вривався й назад у їх юрми густі і тіснив їх, гонячись за ворогами, не вбив з них, проте, він нікого. Сам бо один він не міг на священній своїй колісниці битися списом і разом швидкими орудувати кіньми. Тільки увечері пізно побачив його там товариш Алкімедонт, що був сином Лаерка і внуком Гемона. Авдомедонтові він, за повозом ставши, промовив: «Авдомедонте, хто із богів надихнув тобі в груди цю безрозсудну пораду?
твій розум ясний відібравши. Як це ти можеш один із троянами в лавах передніх битися? Твій бо товариш поліг, Еакідову ж зброю Гектор на плечі узяв і гордо пишається нею. Автомедонт же сказав йому в відповідь, син Діорея: Алкімедонте, хто з інших Ахеїв спроможний, коней безсмертних, як ти, об'їжджати й орудувати ними, окрім Патрокла, порадника рівного богові, поки він ще живий був, та доля і смерть його нині спостигли. Отже, візьми ти у мене батіг цей і разом блискучі вішки, а я з колісниці зійду й воюватиму піший. Так він сказав, і, скочивши вмить в бойову колісницю, Алкімедонт ухопив і батіг свій, і вішки блискучі, Авдометон же зійшов, їх побачив осяйливий Гектор, і до Енея, що близько стояв, звертаючись, мовив: славний Енею, троян, міднозбройних пораднику вірний, бачу я коней баских, прутконогого внука Еака, знову з'явились вони у бою, лиш візничі нездатні. Міг би тих коней я в них захопити, якщо своїм серцем ти побажаєш, як разом на них нападем, не посміють вийти назустріч вони і до бою кривавого стати. Так він сказав, не перечив і син благородний Анхісів. Рушили прямо обидва, прикривши рамена щитами з шкіри сухої й твердої, оббитої міддю навколо. З ними і Хромій тоді, і Арет, на безсмертного схожий, разом пішли. Плекали надію вони в своїм серці, вбить тих обох і коней, тоді захопить крутошиїх. Дурні, без крові не суджено їм повертатися з битви. З Автомедонтом, а він, помолившися батькові Зевсу, мужністю й силою серце наповнив своє спохмурніле, Алкімедонтові, другові вірному, так він промовив: Алкімедонте, не став своїх коней далеко від мене, хай я за спиною чую їх дихання, мабуть, не зменшить Гектор Пріамів нащадок шаленого натиску, поки в руки не візьме свої пишногривих ахілових коней, нас повбивавши обох, і аргейські хоробрі загони змусить тікать, якщо в лавах передніх і сам не поляже. Так він сказав і покликав Еантів обох з Менелаєм. Ей ви, Еанти, Аргеїв вожді, і ти, Менелаю, мертвого труп доручіть кому іншому з воїв хоробрих. Хай, обступивши його, захищають од вражих загонів. Ви ж нас живих захистіть од днини загибелі злої. Вийшли бо вже проти нас на битву, що сльози приносить Гектор з Енеєм, вожді троянського війська хоробрі. Тільки в безсмертних богів лежить іще це на колінах. Списом ударю і я, а Зевс уже далі подбає. Мовивши так, розмахнувсь і свого довготінного списа, кинувши, втрапив Аретові в щит на всі сторони рівний. Списа не стримав той щит, пройняло його міддю на виліт, вниз живота увійшов, бо він глибоко пояс пробивши, так наче муж буйносилий сокирою гострою ззаду, вдаривши в карк поміж рогів крутих, воласти побого, м'язи йому розсіче, а той, підскочивши, падає важко, так же підскочивши, навзнак упав і Арет тоді. Спис же, вістрям в утробі хитаючись, всі розслабив суглоби. В Автомедонта ударив осяйливим ратищем Гектор. Той же, завбачивши це, ухилився од мідного списа, швидко нагнувся вперед, а ратище довго іззаду в землю встромилось і пружно в повітрі хиталося древко списа, аж поки могутній Арей відібрав його силу. Бій на мечах уже мали вони в рукопаш розпочати, та в войовничому запалі їх розлучили Еанти, що на товариша заклик сюди крізь юрбу поспішили.
і мимоволі жахнулись, і швидко назад подалися Гектор з Енеєм і Хромій, на бога безсмертного схожий, тіло Аретове там залишивши лежати з пробитим серцем. Автомедон же Ареєві буйному рівний, зброю з Арета знімаючи, так з похвальбою промовив: «От я хоч трохи полегшив свій дух од нестерпного смутку за Менойтідом полеглим, хоч воїна слабшого вбив я». Так він сказав, і скривавлену зброю собі в колісницю склавши, на неї вийшов і сам із ногами й руками, кров'ю залитими, наче той лев, що бика роздирає. Знов над Патроклом жахлива тоді розпростерлася битва, і многослізна й жорстока. Ту зваду збудила Афіна, з неба зійшовши на землю, послав її Зевс громовладний, дух бадьорити Данаям, до них бо він серцем схилився, мов пурпурову над смертними райдугу в небі високім Зевс простирає, віщуючи людям війни небезпеку або зими незогрійної, що зупиняє людині працю всю на землі і засмучує овні отари. Так, в пурпурову закутавшись хмару, зійшла до Ахеїв діва Афіна, і в кожному дух піднесла войовничий. Першому сину Атрея стояв він до неї найближче. Для підбадьорення мужньому мовить вона Менелаю, Фенікса постать прибравши, і голос до того ж дзвонистий: «Сором великий на тебе впаде, і ганьба, Менелаю, буде навічна тепер, якщо вірного друга Ахіла тут, біля мурів троянських, терзатимуть пси бистроногі. Отже, тримайся міцніше і воїв своїх підбадьорюй». У відповідь так їй сказав Менелай у бою гучномовний: «Феніксе, батечку мій довгоденний, якби ж то Афіна силу дала мені й зброї, навалу од мене відбила. Вийшов би радо тоді Патрокливе я захищати, тіло так тяжко сумна, його смерть мені вразила серце. Гектор же полум'я сили жахливої повен невтомно міддю все нищить навколо, бо Зевс йому славу дарує». Так він сказав. Ясноока зраділа богиня Афіна, що між богів він до першої неї з благанням звернувся, і силу велику в плечі уклала йому і в коліна. Груди ж наповнили й серце йому зухвалістю мухи, скільки не гонять її, вона повертається знову тіло кусати, кров бо людини така їй приємна. Вклала зухвалість таку вона в серце йому спохмурніле, став біля тіла Патрокла, і блискуче він ратище кинув. Жив у ту пору Подес між троянами, син Етіона, сміливий муж і багатий. Над всіх шанував його Гектор з-поміж троян, товаришем учт йому був він і другом. Мав він тікати, та в пояс його Менелай русокудрий раптом ударив і списом на виліт пройняв його мідним. Тяжко той гримнув об землю, і Атрід Менелай русокудрий тіло його від троян поволік до загонів ахейських. Гектору дух піднімав Аполлон, підійшовши до нього, і вигляд прибравши вождя Асіада Фенона, що гостем Гектора був найлюбішим, а сам проживав в Абідосі. В постаті цій тоді мовив йому Аполлон дальносяжний: «Гекторе, хто тебе досі з Ахеїв здолав би злякати? Нині ж тікаєш ти від Менелая, який списоборцем завжди слабким був. Тепер він один у троян викрадає тіло Патрокла, вірного вбивши товариша твого, кращого з воїв, Подеса, що сином вважавсь Етіона». Так він сказав, і чорною млою скорботи вповитий Гектор пройшов наперед у міднім одінні блискучим. Взяв тоді в руки егіду,
кроні досяйну, торочками пишно оздоблену й хмарами, іди, вершину вповивши, блиснув і громом ударив, егідою тою потрясши, і перемогу троянам послав та втечу Ахеям. Перший із бою тікати подавсь Пенелей Беотієць. Прямо вперед, пориваючись, був у плече він і зверху злегка поранений, тільки до кості роздряпала тіло. Подіамантова зброя, хоч списа і зблизька він кинув. Зблизька і Гектор у руку над кистю ударив Леїта, Алектріонова сина, і той мусив облишити битву. Кинув стікать, озираючись, він, вже не мавши надії, втримати списа в руках і, як досі, з троянами битись. Гектора, що за Леїтом погнався тим часом настигши, і до Меней над соском по броні у груди ударив, та біля вістря зламалося ратище довге. Трояни голосно скрикнули. Гектор націливсь тоді в Девкаліда і до Менея, що вийшов на повіс, та, схибивши трохи, вразив Койрана, що був Меріона супутцем, візничим, мужа, прибулого з ним із будови славного лікта. Пішки спершу до Трої прийшов з кораблів крутобоких і до Меней, і велику троянам віддав би звитягу. Та незабаром Койран йому коней пригнав прутконогих. Світлом для нього він став, загибелі день одвернувши. Сам же життя загубив од Гектора мужозвитяжця. Той його в щелепу близько від вуха ударив і списом вибив зуби йому, язик розрубавши надвоє. З повоза випав Койран і виронив вішки на землю. Та Меріон нахиливсь, із землі їх піднявши руками, і до Менеєві швидко подав і до нього промовив: «Коней хутчіше жени до своїх кораблів бистрохідних. Бачиш ти й сам, перемогу здобудуть тепер не Ахеї». Так він сказав. Девкалід пишногривих погнав тоді коней до кораблів глибодонних, і острах обняв йому серце. Від Менелая, проте, і Еанта, великого духом, Зевс не втаїв, що звитягу мінливу дає він троянцям. Перший озвався до них великий Еант Теламоній: «Горе нам, і найдурнішій людині тепер зрозуміло, що всемогутній наш батько, сам Зевс, помагає троянам. Всі бо їх стріли й списи досягають мети, хто б не кинув, добрий боєць чи поганий. Сам Зевс їх летом керує. Наші ж летять навмання і падають марно на землю. Тож поміркуймо тепер, щоб найкращий придумати спосіб, як нам Патроклове тіло відбить і поверненням скорим товаришам своїм любим сподівану радість подати. Дивляться пильно на нас вони в смутку, непевні, чи зможем Гектора, мужозвитяжця, і рук його міць нездоланну стримати ми, і до човнів чорнобоких почнемо тікати. Хоч би знайшовся товариш, що звістку б відніс якнайшвидше до Пелеїда, він, бо, гадаю, ще й досі не знає вісті сумної, що впав у бою його любий товариш. Тільки нікого не можу побачити я між Ахеїв, темною хмарою всі, і люди, і коні вповиті. Зевсе наш батьку, розвій оту хмару над дітьми Ахеїв, небо кругом проясни, щоб бачити все нам очима, і погуби нас при світлі, якщо вже бажаєш губити». Так він сказав у сльозах, і жаль його батькові стало. Темряву він одігнав, і хмару навколо розвіяв. Сонце засяяло знов, і вся освітилася битва. До Менелая в бою голосного Еант тоді мовив: «Глянь, Менелаю, паростку Зевсів, чи є де живий ще Несторів син Антілох, душею своєю могутній? Хай до Ахіла відважного він побіжить якнайшвидше і сповістить, що загинув товариш його найлюбіший». Так він сказав. Не перечив йому Менелай гучномовний, і тої ж миті подався
у путь, наче левот кошари, де від людей і собак, відгризаючись, він натрудився. Ті не давали йому до волового жиру допастись, цілу вартуючи ніч. Він же, свіжого прагнучи м'яса, рвався вперед, але марно, із рук бо безстрашних на нього свистом летіли потоком густимі списи зловорожі і пломінкі смолоскипи, що жахом проймали пекучим. І на світанку відходив він геть із засмученим серцем. Так від Патрокла тоді Менелай у бою гучномовний ішов неохоче, боявся, бо він, що огорне Ахеїв страх непоборний, і труп ворогам вони в здобич покинуть. До Меріона й Еантів обох він почав говорити: «Гей ви, Еанти, Аргеїв вожді, і ти, Меріоне, чи не пора нам Патрокла, нещасного лагідну вдачу, нині згадати, яку виявляв він до кожного щирість, поки живий був, та доля і смерть його нині спостигли». Мовивши так, одійшов одних геть Менелай русокудрий, дивлячись пильно навкруг, як орел, про якого говорять, що зміж усіх піднебесних птахів його зір найгостріший. Високо в небі ширяючи, бистрого він не прогледить зайця, що десь під кущем притаївсь густолистим і раптом, впавши на землю, хапає, у кіхті й життя позбавляє. Так і твої, Менелаю, годованцю Зевсів, яскраві очі навколо усюди по лавах зорили ахейських, чи не покажеться Несторів син ще живий поміж воїв? Раптом його він побачив на лівім крилі бойовища. Товаришів підбадьорював той, укріпляючи дух їм. Тож, підійшовши до нього, сказав Менелай русокудрий: «Паростку Зевсів, сюди, підійди, Антілоху, почуєш вістку сумну, що, бодай бо, ніколи вона не справдилась. Сам ти, гадаю, тепер на власні вже очі побачив і зрозумів, що Данаєм біду божество посилає, а перемогу троянам. Патрокл, найславніший з Ахеїв, смертю поліг, і Данаїв журба охопила велика. Тож до Ахілла біжи, на човнах розказати ахейських все, що тут сталось. Нехай на човні порятує хоч голе тіло, озброєння ж Гектор, і зняв з нього шоломосяйний». Так він сказав. Антілох аж жахнувся слова ті почувши. Довго стояв він, цілком онімілий, гіркими сльозами сповнились очі, і голосу дужого зразу позбувся. Та не лишив він, проте, Менелаєвих слів без уваги. Швидко побіг Лаодокові, зброю свою передавши свому супутцю, що коней тримав при нім однокопитих. Всього в сльозах понесли його ноги проворні з битви, сину Пелея Ахілові вість передати немилу. «Не захотілось тобі, Менелаю, годованцю Зевсів, товаришів боронити у скруті лихій, де покинув їх Антілох, і туга Пілосян важка охопила. Посланий був на підтримку до них Фрасімет богосвітлий, а Менелай тоді швидко подавсь до Патрокла героя. Біля Еантів спинився і слово таке до них мовив: «До кораблів бистрохідних того я послав чоловіка вістку Ахілу подать прутконогому. Не сподіваюсь, все ж я приходу його, хоч який він до Гектора гнівний. Як без свого він озброєння буде з троянами битись? Тож поміркуймо тепер, щоб найкращий придумати спосіб, як нам Патрокливе тіло відбити й самим повернутись, Кери, уникнувши й смерті в жорстокій з троянами битві». Відповідь мовив йому великий Еант Телемоній: «Все ти цілком справедливо сказав, Менелаю преславний. Вдвох з Меріоном нагніться і, швидко піднявши на себе тіло Патрокливе, з битви несіть. Ми ж обидва іззаду з Гектором будем божистим тоді із троянами битись. Одноіменні і духом єдині не раз ми й раніше поряд плече у плече Ареєву лють відбивали». Так він сказав,
і високо понад землею піднявши, тіло вони понесли. І скрикнули голосно ззаду вої троянські, побачивши тіло в руках у ахеїв. Кинулись, наче ті пси, що вслід за пораненим вепром мчать стрімголов уперед, молодих обганяючи ловчих, рвуться шалено за ним, готові його розірвати. Та лиш повернеться він, на свою покладаючись силу, жахом охоплені врозтіч, вони розбігаються раптом. Так і трояни юрбою раніш за ахеями гнались, вістрям списів улучаючи їх і мечів двоєсічних, та лиш еанти, спинившись, обличчям до них повертались, блідли вони, і ніхто вже із них не насмілювавсь більше кинутись знову перед і за тіло Патроклове битись. Так, поспішаючи вдвох, несли вони тіло із битви до кораблів глибодонних. За ними страшний розгорявся бій, мов пожар, що виник раптово, і залюднене місто полум'ям враз охопив, і валяться в порох будови, в сяйві яскравім, а вітер ще більше вогонь роздуває. Так от завзяттям мужів, списоборців і тупоту коней гомін котивсь за героями, що поспішали до стану. Так, наче мули міцні, потужну напруживши силу, по кременистій дорозі з високого тягнуть узгір'я, бантину довгу чи брус корабельний, і дихають важко, змучені втомою й потом, однак уперед поспішають, так вони й тіло уважно несли, а за ними позаду двоє еантів тримались, як лісом поросле узгір'я стримує води, пролігши упоперек їм по рівнині, і розбуялих потоків, і рік течію нездоланну може затримати й хвилі, бурхливі її спрямувати аж на рівнину, та міць його хвиль тих здолати не може. Так, тримаючись ззаду, еанти весь час відбивали натиск троян, а ті насідали, найбільше з них двоє, найсміливіших – Еней, син Анхіса, осяйливий Гектор. Так, наче хмарою зграя шпаків пронесеться й галок, з криком страшенним побачивши здалеку в ясному небі яструба злого, що смерть маленьким несе пташенятам. Так від Енея і Гектора воїни юні ахейські з криком страшенним тікали, про запал до бою забувши, і, утікаючи в рові, багато губили Данаї зброї чудової. Битва ж завзята кругом не вгавала. Пісня 18. Приготування зброї. Так, мов пожар пламеніючий, битва між ними палала, а Антілох прутконогий із вістю прийшов до Ахілла. Той у зажурі сидів поблизу кораблів круторогих, передчуваючи серцем своїм те, що вже відбулося. Тяжко зітхнувши, він мовив своєму відважному серцю: «Горе, чого це і знов сюди довговолосі Ахеї до кораблів полохливо біжать з бойової рівнини? Чи не здійсняють боги наді мною нещастя, що серцем мати моя провістила колись і мені розказала, як за життя мого ще, руками троянськими вбитий, із мірмідонян найкращий позбудеться променів сонця? Чи не загинув, бо справді Меноїтів син нездоланий? О, бідолашний! А я ж то наказував, пломінь відбивши, до кораблів повертатись. Із Гектором сили не мірять. Поки в думках він таких хвилював собі розум і серце, син славетного Нестора близько до нього підходить, сльози гіркі проливаючи, й вість йому скорбну приносить. Горе, Пелея відважного сину, від мене почуєш вістку сумну, що бодай би ніколи вона не справдилась. Смертю загинув
Патрокл, і січа триває над голим тілом. Озброєння ж Гектор і зняв з нього шолом осяйний. Мовив, і чорною хмарою вкрила скорбота Ахілла. Взявши в обидві руки закоптілого попелу жмені, голову ним він посипав, прекрасне чоло сплямувавши. Чорна зола по ньому хітон запашний забруднила, сам же в пилу він, простертий, лежав на увесь велетенський зріст і терзав собі кучері та виривав їх руками. Бранки служебні, що їх полонили Ахіл із Патроклом, серцем засмучені, з лементом повибігали з наметів і, оточивши Ахіла відважного, били руками в груди себе, аж суглоби у кожної з них умлівали. З другого боку журивсь Антілох, проливаючи сльози. Руки тримав він Ахіла, що тяжко стогнав у скорботі, в страху, щоб гострим залізом той горла собі не порізав. Страшно ридав син Пелея, аж мати Фетіда почула, сидячи в темній морській глибині в свого батька старого, і заголосила. Навкруг Нереїди її оточили, юні богині, що в хвилях глибокого моря домують. Главка була серед них, Талея, також Кімодока, Тоя, Спейо, та Несая, та ще Велеока Галія, та Кімотоя, Актея, а й з ними іще Лімнорея, та Амфітоя, і Айра, також і Меліта, й Агава, та Дінамена, й Дото, і Прото, а за ними Феруса, Каліанейра, також Дексамена, та ще Амфінома, з ними Доріда, Панопа і славетна також Галатея, Каліанаса, також Немертея, та ще Апсевдея, там і Клімена була, і Іанейра також, і Анеаса, Майра, та щеОрейтія, і Аматія пишноволоса, і інші богині, що в хвилях глибокого моря домують. Ними срібляста печера наповнилась, всі нереїди били у груди себе, і почала голосити Фетіда. Слухайте, сестри мої, нереїди, щоб, чувши, напевно, знали, якою журбою тепер моє пройнято серце. Горе нещасній мені, на недолю, бо я породила сина свого бездоганного, поміж героїв могутніх найвидатнішого. Виріс він, наче той пагонець юний, я б оплекала його, як рослину в саду на осонні, до Іліона послала його на човнах крутобоких битись з троянами. Та вже не стріну його я ніколи, і не повернеться вже він ніколи до рідного дому. Поки на світі живе він і сяєбо сонячне бачить, знатиме горе, і на поміч до нього прийти я не в силі. Все ж я піду, хоч побачу я любого сина і почую, що за біда із ним сталась, хоча він од битви й далеко. Мовила так і печеру покинула. Слідом за нею ішли нереїди в сльозах. Перед ними дробились шумливо хвилі морські, коли ж до родючої Трої дістались. На узбережжя вийшли, по черзі туди, де стояли в ряд кораблі мірмідонські, навколо Ахілла швидкого. Тяжко стогнав він, коли над ним мати спинилась поважна. Синову голову зойком болючим вона охопила, і крізь ридання і словом до нього звернулась крилатим. Сину, чого це ти плачеш? Яка в твоїм серці скорбота? Все розкажи, не приховуй. Тож виконав Зевс ті благання, що ти із ними до нього, здіймаючи руки, звертався. Вже до самих до човнів відтиснуто воїв ахейських,
і відчувають без тебе ганьбу вони і скруту велику. Тяжко зітхнувши, так відповів їй Ахіл прутконогий. Матінко мила, правда, що це здійснив олімпієць, тільки яка з того радість, коли мій загинув товариш, любий Патрокл, його цінував я над все товариство, так же, як голову власну, і втратив його. А Гектор вбив його і зняв озброєння з нього величне, прекрасне, подиву гідне, богів подарунок, Пелеєві славний. Вдень, як до смертного мужа, тебе посилали на ложе. Краще б лишилися ти між безсмертними німфами моря жити, нехай би Пелей собі смертну обрав за дружину. Нині ж і ти в своїм серці безмежного горя зазнаєш, якщо загине твій син, і не стрінеш його ти ніколи, і не повернеться вже він додому. Мені ж не дозволить дух мій спокійним лишатись і жити з людьми, поки Гектор перший від списа мого не впаде і, позбувшись дихання, за обладунок Патрокла не сплатить пені дорогой. Відповідь мовить йому, проливаючи сльози, Фетіда. Недовговічний же, сину, і ти, якщо це ти говориш. Зразу ж по Гекторі прийде й по тебе призначена доля. В смутку тяжкому так відповів їй Ахіл прутконогий. Зразу б я вмерти готов, коли не встеріг я от згуби свого товариша, і він, далеко від рідного краю, смертю поліг, допомоги від мене чекаючи марно, вже не вернутись мені до любого рідного краю, ні для Патрокла просвідком не став бо я, ані для інших товаришів, що стільки їх Гектор побив богосвітлий. При кораблях тут сиджу, землі тягарем безкорисним, той, з ким ніхто з міднозбройних ахеїв зрівнятись не зможе. В битві, хоч, правда, в пораді бувають і краще від мене. Хай же загине навік між богів і людей ворожнеча і гнів, що й розумних не раз до лихої призводить нестями. Меду солодший стікає спочатку він в груди людини, потім гіркішим щораз розростається димом ядучим. Так і мене прогнівив володар мужів Агамемнон. Але облишмо вже те, що пройшло, хоч болить іще дуже. Під неминучістю серце у грудях своїх приневольмо. Нині ж за голову любого друга я йду відомстити Гектору вбивці. Готовий і смерть я прийнять, коли схоче Зевс та інші богове мені її раптом послати. Смерті уникнуть, однак, не змогла навіть сила Геракла, що найлюбіший з усіх був Кронідові, Зевсу, владиці. Доля й його подолала, і гнів невблаганної Гери. Так же і я, якщо доля й на мене така дожидає, мертвий поляжу, та нині я славу здобуду велику. Тож багатьох повногрудих троянських жінок і дарданських сльози із ніжних облич обома витирати руками я незабаром примушу, і в смутку тяжкому стогнати. Знатимуть, що недарма спочивав я від бою так довго. Ти ж, хоч і любиш, не втримуй од битви мене, не скорюсь я. Відповідаючи, мовила так срібнонога Фетіда. Все говорив ти, мій сину, цілком справедливо, не сором товаришів захищати у скруті від гибелі злої. Тільки ж в руках у троян із плечей твоїх пишне блискуче мідне озброєння. Сам же Гектор шоломосяйний гордо на плечі його одягнув, хоч недовго, вважаю, ним величатися буде, близька бо його вже загибель. Ти ж не спішив колотнечу
Ареєву кидатись, поки власними сам не побачиш очима мене біля себе. Завтра із першим сонячним променем я повернуся і принесу тобі зброю ясну від Гефеста, владики. Мовивши це, відійшла від свого вона любого сина і до сестер, що у морі, з такими звернулась словами. Ідіть і пориньте тепер у лоно широкого моря, вотчу вернувшись оселю, морського провідайте старця, щоб розказать йому все. Я ж піду на вершину Олімпу і попрошу Гефеста, славетного майстра, скувати з міді блискучої сину моєму озброєння славне. Мовила так, і поринули в хвилю морську Нереїди, а срібнонога Фетіда тоді на вершину Олімпу вийшла, щоб любому синові зброю славетну здобути. Швидко богиню несли на Олімп її ноги, Ахеї ж з криком жахливим тікали від Гектора, мужа звитязця, і досягли Гелеспонту і своїх кораблів глибодонних. Не пощастило, проте, в наголінниках мідних Ахеям вбитого взяти Патрокла з-під стріл, що був другом Ахілла. Знову, бо тіло його настигли і люди, і коні, з Гектором, сином Пріама, що схожий на полум'я бурне. Тричі за ноги хапав його Гектор шоломосяйний, щоб волокти його в місто, і кликав троян на підмогу. Тричі обидва еанти, охоплені запалом бурним, Гектора геть відганяли, та певний власної сили то в бойову колотнечу він кидавсь, то враз зупинившись, криком своїм підбадьорював, а відступати й не думав. Як зголоднілого лева, рудого, від тіла худоби, вбитої в полі, ніяк пастухи відігнати не можуть, так не могли обидва еанти у зброю закуті Гектора, сина Пріама, откинуть од тіла Патрокла. Так би його й повалік, невимовною славою вкрившись. Та вітронога Іріда з Олімпу до сина Пелея, потай од Зевса та інших безсмертних, примчала із вістю, щоб готував свою зброю. Сама її Гера послала. Стала вона біля нього і промовила слово крилате. «Встань, Пелеїде, мерщій, між воїв усіх найстрашніший, і заступись за Патрокла. Жахливий бій через нього перед човнами палає. Бійці один одного гублять, вої ахейські стоять, захищаючи вбитого тіло. Вої ж троян за вітрами овіяний мур Іліона прагнуть його затягнуть, а найбільше осяйливий Гектор рветься до того. Патроклову голову хоче на палю він настромити, від ніжної шиї її відрубавши. Отже, не гайся, вставай, посоромся лиш думки, що може тіло Патрокливе втіхою стати для псів іліонських. Вічна ганьба тебе жде, якщо тіло спотворено буде. Відповідь мовив тоді богосвітлий Ахіл прутконогий. Хто із безсмертних, Ірідо богине, послав тебе звістю? Відповідаючи, мовить йому вітронога Іріда. Гера послала мене сюди, Зевсова гідна дружина. Цього не знає ні високовладний Кроніт, ані інший, хтось із богів, що домують на вкритому снігом Олімпі. Відповідь знову до неї промовив Ахіл прутконогий. Як я на битву піду? У троян бо мій весь обладунок. Матінка Люба звеліла мені не рушати на битву, поки не прийде сама, і очима її не побачу. Гарне озброєння має вона принести від Гефеста. Тут же не знаю, який обладунок я міг би.
вдягнути. Тільки один хіба щит Еанта Телемоніда. Але, гадаю, він сам, змагаючись в лавах передніх, списом січе ворогів, захищаючи тіло Патрокла. Відповідаючи, мовить йому вітронога Іріда: знаємо добре і ми, що в Троян обладунок твій славний, але ж і так, підійшовши до рову, ти їм покажися. Може, їх острах огорне, і шал войовничий припинять вої троянські, хай трохи спочинуть синови Ахеїв від сум'яття бойового, недовгий в бою відпочинок. З цими словами геть одійшла бистронога Іріда. Встав тоді Зевсові любий Ахіл, Афіна ж на дужі плечі поклала егіду, оздоблену всю торочками, оповела у богинях присвітла йому золотою хмарою голову, пломінь навкруг осяйний запаливши. Так же, як з дальнього острова, з самого неба сягає марево димне над містом, що рать обложила ворожа, б'ються вони цілий день в Ареєвій битві жорстокій, місто своє захищаючи, й ледве закотиться сонце, вогнища палять усюди, і вгору до самого неба світло здіймається їхнє, щоб бачили й дальні сусіди, і на кораблях прибули рятувать от загибелі злої. Так і в Ахіла з чола його сяйво неба сягало. Вийшов за мур він і став біля рову, та з військом Ахеїв він не змішався, шануючи матері мудре веління. Стоячи там, він гукнув, а здаля і Паллада Афіна крикнула, і враз сум'яття охопила троян невимовне. Так же, як дзвінко лунають іздалеку звуки суремні з вражих загонів, що в наступ нещадний рушають на місто, так же дзвонисто лунав і голос гучний Еакіда. Мідний, почувши іздалеку голос гучний Еакіда, дух у троян занепав. Повернули назад пишногриві коні свої колісниці, біду відчуваючи духом. Жах і візничих обняв, як уздріли вогонь неугасний, що над чолом у великого духом сина Пелея страшно палав. Його ясноока світила Афіна. Тричі над ровом страшенно Ахіл закричав богосвітлий, тричі лякались трояни й союзники з ними славетні. Кращих 12 тоді троянських загинуло воїв від колісниць і списів своїх гострих. Тим часом Ахеї з радістю із бойовища Патроклеве витягли тіло, вклали на мари, і слізьми юрбою його оточили товариші, між ними ішов і Ахіл прутконогий, сльози гарячі ллючи над пробитим гострою міддю вірним товаришем, що на ношах лежав бездиханний. Сам бо недавно його з колісницею й кіньми послав він в битву, але не діждав, щоб той повернувся додому. Сонце невтомне тоді Велеока примусила Гера до океанських течій спуститися проти бажання. Сонце зайшло, і відпочили тоді богосвітлі Ахеї від колотнечі війни і всім страшного однаково бою. З другого боку й трояни, облишивши битву жорстоку, із бойових колісниць баских своїх випрягли коней і на пораду зійшлись перед тим, як про їжу подумать. Стоячи радили раду вони, і ніхто не наважився сісти, обняв їх острах, тому що Ахіл прутконогий, довго з зловісних боїв ухилявшись, і знову з'явився.
Полідамант, Пантоїв, розсудливий син, із них перший став говорити вперед і назад, бо дивився він єдиний. Гектора був він товариш, в одну вони ніч народились, мовою цей визначався, а той своїм списом могутнім. Намірів сповнений добрих, до них він звернувся й промовив: «Добре зміркуйте усе, мої друзі, а я б вам порадив зараз до міста вернутись, не ждать на світань богосвітлу при кораблях на рівнині, від мурів своїх ми далеко. Доки у зваді той муж з Агамемноном був богосвітлим, доти нам легше було змагатися проти Ахеїв. З радістю й сам ночував я при кораблях безстрохідних, мавши надію ті кораблі захопить крутобокі. Нині ж я страшно боюсь прутконогого сина Пелея. Високодумності сповнений, він не захоче лишатись тут на рівнині оцій, де досі трояни й Ахеї нарівно поміж собою ділили завзяття Арея. Буде за нашу він Трою й за наших жінок воювати. В місто вертаймось. Послухайте ради, бо так воно й буде. Нині спинила в бою прутконогого сина Пелея ніч божественна, якщо ж він і завтра в озброєнні вийде і нас на рівнині застане, тоді не один цього мужа знатиме. З радістю вернеться той до священої Трої, хто врятується втечею, та багатьох розтерзають пси і шуліки, бодай би ніколи цього нам не чути. А як моїх би послухали слів, хоч і смутком на серці, сили своїми на площі вночі підкріпили б, а місту захистом будуть і мури, і вежі, і на дужих затворах брами широкі, обтесані гладко й стулені щільно. Завтра світанком озброєння всі бойове одягнувши, станьмо на вежах міських. Тим гірше тому, хто захоче, от кораблів одійшовши, під мурами з нами змагатись. До кораблів він повернеться знов, хоч би й змучив даремно коней своїх крутошиїх, під муром їх марно ганявши. В місто ж проникнути з боєм йому вже не вистачить духу, і зруйнувать його пси, бо раніш розірвуть його бистрі. Глянув з-під лоба й сказав тоді Гектор шоломосяйний: «Полідаманте, не до душі мені те, що ти мовив. Радиш ти нам повернутись до міста і там зачинитись. А чи не досить тіснились за мурами ми кам'яними? Смертні люди раніше Пріамове місто священне всі називали багатим на золото і міддю багатим. Нині ж коштовні скарби із наших домів позникали. Дуже багато в Фрігію та ще в Меонію прекрасну продано їх з того дня, як розгнівався Зевс премогутній. Нині ж, коли мені Кроноса, син гнучкомудрого, слави дав при човнах тут зажити й до моря притиснуть Ахеїв, не подавай таких рад, нерозумний, при всьому народі. Жоден з троян не пристане на те. Я цього не дозволю. Краще зробіть так, як я вам кажу. Послухайте ради. Зараз вечерять сідайте, на групи розбившись рядами. Та не забудьте про варту, хай кожен уважно пильнує. Хто ж із троян про власні достатки тривожиться надто, хай все збере і людям віддасть на загальний ужиток. Краще хай матимуть наші із цього користь, ніж Ахеї. Завтра світанком, озброєння всі бойове одягнувши, при кораблях глибодонних почнемо роботу Арея.
Як біля них і справді з'явився Ахіл богосвітлий, тим йому гірш доведеться, як він того хоче, а сам я не побіжу від злошумної битви, а навстріч до нього вийду, і хто зна, чи він переможе, чи я переможу. Рівний для всіх Еніалій, і згубників також він губить. Мовив так Гектор, і схвально на те загукали трояни. От нерозумні, забрала в них розум Паллада Афіна. Гектора раду підтримали всі, хоч була й недоладна. Полідаманта ж ніхто, хоч і слушна була його рада. Сіли вечерять всім військом трояни. Тим часом Ахеї плакали й тяжко стогнали цілісіньку ніч над Патроклом. В тузі почав Пелеїд над товариша тілом ридати, руки мужоубивчі йому поклавши на груди. Тяжко стогнав він, подібно до того, як лев пишногривий, що із гущавини лісу його левенят звіролови викрали, тужить, запізно до лігва свого повернувшись. Нишпорить скрізь між ущелин, людського шукаючи сліду, щоб наздогнать крадія, і грізною повниться люттю, стогнучи тяжко, Ахіл до своїх говорив мірмідонян. Горе нам, марне бо слово, тієї я виронив днини, як утішати героя Менойта узявсь в його домі. Я говорив, до Опунта повернеться син його славний по здобутті Іліона і здобичі частю своєю. Але не всі виконує Зевс людські побажання. Тут же обом обагрити судилось нам кров'ю своєю ту ж таки землю троянську, бо й я не вернусь у вітчизну, в домі своїм не зустріне мене ні Пелей сивочолий, ні моя мати Фетіда, а тут же земля мене вкриє. Нині ж, Патрокле, якщо пізніш тебе піду я під землю, не поховаю тебе я раніше, ніж голову й зброю Гектора, гордого смертю, твоєю сюди не доставлю. 12 перед вогнищем голови я постинаю, Трої славетним синам за твоє відомщаючи вбивство. Ти ж тим часом полежиш при кораблях крутобоких. Будуть навкруг повногруді троянські жінки і дарданські, днями й ночами ридаючи, сльози гіркі проливати. Силою ми здобули їх, та вістям списів міднокутих, як здобували багаті міста, залюднені густо. Мовивши так, наказав своїм воям Ахіл богосвітлий, мідний великий триніг на вогонь поставить, щоб швидше тіло Патрокла від бруду і плям кривавих омити. Ті ж троєногий над вогнищем ставлять казан для купання, повен наливши води, і хмизу в вогонь підкладають. Полум'я враз захопило казан, нагріваючи воду. Як закипіла вода над мідним триногом блискучим, тіло омили вони і оливою намастили, 9-літнім бальзамом криваві намазали рани, потім намари поклали, у легку тканину вгорнули, від голови аж до ніг, і саваном білим покрили. Протягом цілої ночі тоді з прутконогим Ахілом плакали, стогнучи всі над Патроклом сини Мірмідонян. Зевс же до Гери, сестри і дружини своєї, промовив: «От досягла ти свого, велеока володарко Геро, в бій прутконогого ти навернула Ахіла,
Здається, ніби сама породила ти довговолосих ахеїв. Мовить у відповідь так велеока володарка Гера. От ти жахливий, Кроніде, яке бо ти слово промовив. Часом і смертному щось замислить на іншого можна, хоч він і вмерти повинен, і задумів наших не знає. Як же то я, що найвищою серед богинь величаюсь, двічі шановна, з народження свого і тим, що твоєю звуся дружиною, ти ж і безсмертних під владою маєш. Як я могла б на троян, гнівлячись, їм не кояти лиха? Так між собою тоді про все це вони розмовляли. В дім до Гефеста тим часом Фетіда ввійшла срібнонога, зоряно-світлий, нетлінний, з домів небожителів кращий, в мідну оселю, що сам для себе поставив кульгавий. Біля ковальського міха, спітнілий увесь, метушився, він, поспішаючи 20 триніжників мідних скінчити, щоб біля стін поставить у спорядженій добре кімнаті, ще й золоте коліщатко до кожної ніжки пристроїв, щоб на зібрання безсмертних самі вони легко в'їжджали і поверталися потім у дім, що очі вбирає. Майже готові були вони, тільки лишалось гарненькі вушка пристроїть. Готуючи їх, він вбивав у них цвяшки. Тої пори, як трудився він над цим, все продумавши тонко, у упоряджений дім Фетіда ввійшла срібнонога. Вийшла назустріч до неї в блискучій намітці Харіта, гарна собою, їй мужем був славний митець незрівнянний, взявши за руку й назвавши ім'я, вона так їй сказала: «З чим, довгошатна Фетідо, прийшла ти до нашого дому? Бажана гостя, шановна, не часто у нас ти бувала. Далі заходь, щоб могла гостинно тебе я прийняти». Мовлячи так, у дім повела у богинях присвітлу і посадовила її у срібно-цвяховане крісло, гарно оздоблене, ще й подала їй під ноги підставку. Потім Гефеста вона, славетного майстра, гукнула: «Іди-но, Гефесте, сюди, тебе бачити хоче Фетіда». Відповідаючи, мовив їй славний митець на всі руки: «Справді прийшла до нас гідна пошани богиня могутня, що врятувала мене із біди, коли з неба упав я, скинула мати мене безсоромна, втаїти хотівши те, що кульгавий я. Лиха тоді я багато зазнав би, коб не Фетіда безсмертна долона мене пригорнула, та Еврінома, дочка океану, що світ обпливає. 9 я років кував їм усякі прикраси коштовні, пряжки, запястя та застіпки гнуті, сережки й намиста, сидячи в гроті глибокім. Навкруг океан обпливає, світ весь у пінних нуртуючих хвилях. Не знав там про мене жоден з богів невмирущих і жоден із смертного люду, лиш Еврінома з Фетідою, ті, що мене врятували. Нині прийшла вона в дім наш, і я, пишнокосій Фетіді, маю свій борг за життя урятоване гідно сплатити. Отже постав перед нею тепер частування гостинне, я ж тим часом і міг відкладу свій і всяке начиння». Мовивши це, закульгав від ковадла свого вогневладний велет, лиш литки тонкі під тілом страшним миготіли. Міг від огню він отсунув, і все позбиравши начиння, що майстрував ним, сховав у срібну шкатулку дбайливо, губкою потім обличчя й обидві руки собі витер,
грубу й міцну свою шию та груди свої волохаті, потім хітон одягнувши і палицю взявши грубезну, вийшов у двері, кульгаючи. Поруч із ним поспішали, наче дівчата живі, дві служниці із золота куті. Мали і розум у грудях вони, і мову, і силу, і від безсмертних богів усякої праці навчились. Поряд з володарем так поспішали вони, а він ледве дошкутильгав до Фетіди, що в кріслі блискучім сиділа. Взявши за руку й назвавши її на ім'я, він промовив: «З чим, довгошатна Фетідо, прийшла ти до нашого дому? Бажана гостя шановна, не часто у нас ти бувала. Що ти бажаєш, скажи? Тож серце здійснить закликає, якщо здійснити я можу, якщо взагалі це здійсненне». Відповідь мовить йому, проливаючи сльози, Фетіда: «Чи хоч одна, о Гефесте, з богинь, що живуть на Олімпі, стільки зазнала гіркої гризоти у серці своєму, скільки послав лиш одній мені тяжкого горя, Кроніон? З-поміж усіх нереїд лиш мене підкорив він людині, сину Еака Пелеєві, і мужеве ложе терпіла. Я проти волі своєї, пригнічений старістю злою, в домі лежить він своєму. Та інша є в мене турбота. Сина мені породити і зростити дав Зевс між героїв найвидатнішого. Виріс він, наче той пагонець юний. Я б плекала його, як рослину в саду на осонні. До Іліона послала його на човнах крутобоких битись з троянами. Та вже не стріну його я ніколи. Більш не повернеться вже він ніколи до рідного дому. Поки на світі живе він, і сяєво сонячне бачить, знатиме й горе, й на поміч до нього прийти я не в силі. Дівчину ту, що в дарунок йому присудили Ахеї, вихопив силою в нього із рук володар Агамемнон. Смуток за нею труїв йому серце, а воїв ахейських аж до човнів оттіснили трояни, і виходу в поле їм не давали. З благанням до сина звертались агейських воїв старшини, й гойні дарунки йому обіцяли, хоч він одмовився сам їх тоді од біди захищати. Та Патроклові, давши свої одягнуть обладунки, в битву послав його, війська великий загін спорядивши. От цілий день вони бились там біля Скейської брами, і місто взяли б того дня, якби Аполлон на Патрокла, що завдав тоді лиха троянам у лавах передніх, смерть не послав бойову, приділивши для Гектора славу. Тож до твоїх я колін припадаю, чи зволиш моєму коротковічному синові щит із шоломом зробити, панцир міцний, наголінники гарні до них приладнавши і пряжки. Його обладунок згубив йому вірний товариш, вбитий троянами. Сам він лежить із засмученим серцем. В відповідь славний сказав на всі руки митець незрівнянний: «Будь бадьоріша, хай серця твого ці думки не турбують. О, коли б міг я від смерті жахливої так же укрити сина твого, коли доля настигне його невблаганна, як спорудити озброєння можу йому, що із смертних кожен, хто тільки побачить, його дивуватися буде». Мовивши так, залишив він Фетіду і до кузні вернувся. Зразу ж міхи скерував на вогонь і звелів працювати.
Всі вони разом, аж 20 було їх, задихали в горна різноманітним диханням, що сильно вогонь роздувало, і допомагали то швидше кувати, а то повільніше, як того волив Гефест, щоб виконать працю найкраще. Міді незламної олова досить він в полум'я кинув, цінного золота й срібла додавши. Ковадло велике він приладнав до підставки ковальської міцно, в правицю молот узяв величезний, тримаючи в лівій обценьки. Приготував він насамперед щит, міцний і великий, гарно оздоблений всюди, ще й викував обід потрійний, ясно блискучий, та ззаду посріблений ремінь приладив. Щит той з 5 був шарів шкіряних, а поверх він багато вирізьбив різних оздоб, до дрібниць все продумавши тонко. Землю на нім він зобразив майстерно, і небо, і море, сонця невтомного коло, і срібний у повені місяць, і незліченні сузір'я, що неба склепіння вінчають, посеред них і Плеяди, і Гіади, і міць Оріона, і навіть ведмедицю, інші ще возом її називають. Крутиться вістой на місці, і лише вигляда Оріона, тільки один до купань в океані ріці непричетний. Вирізьбив ще на щиті він для смертних людей 2 прекрасні міста, в одному із них весілля та учти справляють, юних дівчат при світлі ясних смолоскипів виводять, з їхніх світлиць ведуть через місто під співи весільні, жваво кружляють в танку юнаки, і лунають довкола флейти й фломінги дзвінки, а жінки, стоячи на порозі власних осель, на юні веселощі з подивом зорять. Сила народу на площі міській гомоніла, знялася там буча бурхлива, 2 мужів про пеню сперечались за чоловіка убитого. Клявся один при народі, що заплатив, а той заперечував це при народі. Врешті звернулись вони до судді, щоб зваду скінчити. Гомін стояв навкруги, свого підтримував кожен. Люд вгамувать старались окличники, колом священним сіли старійшини всі, на обтесанім гладко камінні, берла у руки взяли від окличників дзвінкоголосих, і, встаючи із сидінь, вирікали по черзі свій вирок, а посередині в них золоті 2 лежали таланти, щоб їх віддати тому, хто докаже, що має він слушність. Друге з тих міст оточили навколо численні 2 війська, в зброї блискучій, та в раді військовій вони розділились, чи зруйнувати все з силою взявши, чи скарби коштовні, що так багато їх в місті прекраснім навпіл поділити. Ті ж не здавались і засідку потай нову готували. Вийшли на мури міські, боронить їх і любі дружини, і діти маленькі, мужі, яких уже старість зігнула. Вої ж пішли на чолі їх Арей і Паллада Афіна. Ішли золоті вони та в золотому одінні обоє, збройні, величні, прекрасні, як справжні богове, усюди зразу помітні, багато, бо нижчі від них були люди. Швидко дійшли вони місця, де мала їх засідка бути, біля ріки, куди ходять стада усі до водопою. Там заховались вони, блискучою міддю укриті. 2 підглядачів спереду йшли окремо від війська і дожидали приходу
овець та биків круторогих. От підійшли вони два, пастухи їх спокійно гонили, награючи на сопілках, ніякого лиха не ждали. Ті ж лишено здаля, їх побачивши, кинулись раптом і зайняли срібнорунних отару овець і велику череду гарних корів. Пастухів же обох повбивали. Гомін і шум біля стада почули і здалеку в стані, сидячи в раді військовій, і зразу на коней рисистих скочили всі, і миттю до берега річки домчавши, у бойовому порядку у бій з ворогами вступили, і один одного мідними били завзято списами. Злада тіснилася там сум'яттям і погрозлива кера, ранених, то ледь живих, то й неранених смерть забирала, то волочила за ноги убитого труп з бойовища, шати на плечах її червоніли від крові людської, воїни, наче живі, у бою тім тіснилися й бились, і один з одного трупи убитих старалися вирвать. Далі родючих ланів змалював він широкі простори, зорані тричі, й багато на них орачів із плугами, впряжених в ярма волів, туди і назад поганяли, а як дійшовши межі, на ріллі завертать уже мали келих вина, наче мед той солодкого, в руки щоразу муж подавав їм, і борозну знову вони повертали, щоб якнайшвидше родючі лани до кінця доорати, наче поорана нива, рілля іззаду чорніла. Хоч була з золота вся, таке-то він вирізьбив диво. Далі лани змалював владареві, достигли колосся, скрізь по тих нивах женці гостролезими жали серпами, падали густо на землю колосся важкі обремки, їх снопов'язи тоді перевеслими туго в'язали, 3 снопов'язи стояли оподаль, а хлопчики ззаду зжате збирали колосся, його, охопивши обіруч, їм подавали ретельно, і тут же, радіючи серцем, мовчки стояв на межі володар, на берло опершись. Далі під дубом окличники учту уже готували, в жертву принісши бика, і навкруги метушились, а жони борошном ячним його приправляли женцям на вечерю. Далі він вирізьбив ще обважнілий від грон виноградник з золота, кетяги сині, аж чорні по ньому рясніли, віття його на срібних підпорах тримались надійно, ровом він темним обведений був, а навкруг олив'яний, тин височів, лиш одна пролягала крізь нього стежина для носіїв, що проходили нею на збір винограду. Стежкою тою дівчата і хлопці веселощів повні, в плетених кошиках грона несли, наче мед той солодкий. Хлопчик, між ними йдучи, награвав на дзвонистій формінзі і про прекрасного Ліна виспівував пісню чудову голосом ніжним, а ті, його співом, вторуючи дружно, тупали влад їм ногами, і весело всі танцювали. Далі він череду вирізьбив дужих биків круторогих, деякі з золота, інші із олова їх поробив він. Голосно мукали всі, ідучи із кошари на берег річки бурхливої, густо порослий гнучким очеретом. 4 йшло золотих пастухів по боках проводжати череду, й бігло 9 за ними собак прутконогих. Спереду раптом 2 леви
жахливі на стадо напали і поволокли вже бика, що ревів і мукав страшенно в лев'ячих кігтях, а пси і юнаки поспішали на поміч. Леви ж тим часом, зідравши з бика величезного шкуру, кров його й нутрощі хтиво ковтали, і марно старались їх одігнать пастухи і псів нацькувать прутконогих. Ті ж, боячись підійти і в левів зубами вчепитись, часом наблизяться й гавкають, тільки і тут же тікають. Пастівець вирізбив далі, кульгавий митець незрівняний, і білорунних отару овець в тій чудовій долині, криті хліви й курені, і кошару, і повітки пастуші. Далі ще змалював на всі руки митець незрівняний місце для танців, подібно до того, що в кносі просторім. Славний Дедал Аріадні колись спорудив пишнокосій, в розквіті сил юнаки і багатьом жадані дівчата, міцно за руки побравшись, кружляли у танці веселім. В легких ходіннях дівчата були, юнаки ж у хітонах, шитих з тонкої тканини і ледь маслом для блиску натертих. Ті у віночках чудових були, а ці на ремінні срібному мали ножі із щирого золота куті. В жвавому танці на звиклих ногах вони легко кружляли, наче той круг у руках гончаревих, коли забажає він перевірити тільки, як круг обертатися буде, то розійдуться рядами, одні нападають на одних, юрмами купчились люди навколо і втішалися вельми тим хороводом, співаючи звучно, співець божественний грав серед них на формінзі, і під музики тої звучання два скоморохи стрибали всередині людного кола. Далі він вирізбів хвилі могутні ріки океану, самого краю щита, що його змайстрував так старанно. А як скінчив уже щит, той кувати міцний і великий, викував панцир йому, яскравіший за полум'я буйне, викував з міді шолом, що до скронь прилягав найщільніше, гарно оздоблений, пишний, на ньому із золота гребінь, викував ще й наголінники з гнутого олова майстер. Приготувавши цей обладунок, митець незрівнянний тут же Ахіловій матері все передав шанобливо. Та ж, наче сокіл, злетіла із сніжних верхів'їв Олімпу, зброю ясну несучи, Гефестом уславленим куту. Пісня 19. Зречення гніву. В шатах шафранних Еос із течій ріки океану встала, щоб світло своє безсмертним явити і смертним. До кораблів із Гефестовим даром примчала Фетіда, і любого сина знайшла, що простертий над тілом Патрокла тяжко ридав, а навколо слізьми умивались гіркими товариші його. Стала між ними в богинях присвітла, взявши Ахілла за руку, назвала і так говорила: «Сину мій, мусимо тут ми лишити його, хоч обняті смутком тяжким, бо насамперед з волі богів він загинув. Ти ж од Гефеста прийми чудові оці обладунки, зброю, якої на плечах ніхто із людей не носив ще». Мовивши так, поклала вона це озброєння гарне перед Ахілом. Воно аж дзвеніло, оздоблене пишно. Трепет пройняв
мірмідонян, що на облодунок не сміли навіть дивитись і аж відсахнулись. Ахіл же, як глянув, гнів іще більший його охопив, і полум'ям грізним з-під похмурнілих повік ясні його блиснули очі. В руки узяв він, радіючи, Бога сяйливий дарунок, а надивившись із радістю серця на дар цей коштовний, матері любій своїй він слово промовив крилате. Матінко рідна моя, це озброєння справді від Бога, витвір безсмертних це, мужеві смертному так не зробити. Зараз же ним я озброюсь, але я страшенно боюся, щоб тим часом на тілі відважного сина Менойта мухи, глибоко проникши до ран, заподіяних міддю, не наплодили черви і трупа, щоб не осквернили. Зникло із нього життя, і почне розкладатися тіло. Відповідаючи, мовила так срібнонога Фетіда. Сину мій, хай твого серця подібні думки не турбують. Буду старанно сама відганять я рої осоружних мух, що трупи героїв, убитих у бою, поїдають. Навіть якби довелось йому протягом року лежати, тіло б незмінним весь час залишалося і стало б ще кращим. Ти ж невідкладно на збори скликай героїв ахейських, на Агамемнона гніву зречись, керманича люду, потім до бою озбройся, мерщій і в одвагу вберися. Мовила так і силу завзяття у нього вдихнула. Потім Патроклові в ніздрі амброзію разом з нектаром стала вливать по краплині, щоб тіло лишалось незмінним. Швидко подався морським узбережжям Ахіл богосвітлий. Голосно він покликав і будив героїв ахейських. Навіть і ті, що весь час при своїх кораблях залишались, і стерники, що правили твердо кермом корабельним, ключники, що в кораблях щоденно харчі роздавали, навіть вони поспішали на збори, дізнавшись, що в битву знову з'явився Ахіл, так довго її уникавши. Двоє, кульгаючи, йшли, Арея соратники вірні, син нездоланний Тідея, і з ним Одіссей богосвітлий. Йшли на списи, опираючись, ще бо їм рани боліли. Отже, на збори прийшовши, в ряду вони сіли переднім, а наостанку прийшов і володар мужів Агамемнон, терплячи рани болючі. Ратищем мідним в жорстокій битві тяжко поранив Коон його, син Антенора. А як на збори уже усі позбирались ахеї, став посередині й так, тоді мовив Ахіл прутконогий. Чи нам, Атріде, обом, і тобі, і мені стало краще з того, що ми через дівчину, хоч із зажуреним серцем, так розпалилися гнівом у зваді, що душу з'їдає? Хай би стрілою убила її в кораблі Артеміда, вдень, як Лірнес, зруйнувавши, узяв я ту дівчину в здобич. Мабуть, землі не ковтало б незмірної стільки ахеїв, впалих від рук ворогів, поки в лютому гніві шалів я. Гектору тільки й троянам був з того пожиток, ахеї ж, довго, гадаю, про нашу іще пам'ятатимуть зваду. Тільки облишмо це згадувать, хоч і зажурені серцем, а корячись неминучості, дух свій приборкаймо в грудях. Нині свій гнів припиняю. Не личить без краю уперто гніватись непримиренно. А зараз до бою скоріше, духу додай бадьорішого,
довговолосим ахеям, щоб із троянами стрівшись, упевнитись міг я, чи й досі. Хочуть при наших вони кораблях ночувать. Сподіваюсь, той із них з радістю втомлені схилить коліна, хто встигне в битві жорстокій уникнути наших списів безпощадних. Так він сказав, і, почувши, що гнів припинив син Пелея, духом могутній, зраділи всі мідноголінні ахеї. Став говорити до них володар мужів Агамемнон, з місця, де був, не виходячи сам на середину зборів. Друзі, герої Данаї, соратники бога Арея, тих, хто говорить, слід слухать уважно, їх мову не гоже перебивать, тож нелегко й бувалому так говорити. Хто серед гомону й гаму людського щось може почути чи щось сказати, заглушить той шум і гучного промовця. Порозумітись хотів би я з сином Пелея. Ви ж пильно слухайте, інші аргеї, і всі на слова мої зважте. Часто ахеї мені про зваду із ним говорили і докоряли не раз. Але не моя то провина. Винні втім Зевс і Мойра, і Ерінія в пітьмі блуденна. Це ж бо вони на мій розум засліплення дике наслали. В день той, коли від Ахіла я здобич забрав самовладно. Що міг зробити я? Божим усе підлягає велінням. Зевсова донька поважна, Ата зловредна, що розум всім засліпляє, легкі в неї ноги і навіть не ходить. Ними вона по землі, по головах людських прямує, і розум затемнює в них. Із нас одного вже впіймала. Навіть і Зевса вона засліпила, хоча найсильніший, кажуть, він серед богів і людей. Отже, навіть і Зевса, Гера, хоч слабша, підступною хитрістю так ошукала в день той, коли настала пора пишнокосій Алкмені силу Геракла родити в увінчаних мурами фівах. Так, похваляючись, Зевс до всіх тоді мовив безсмертних: «Слухайте слова мого, вічно сущі богові й богині. Хочу сказати вам те, що в грудях велить мені дух мій. Нині Ілітія в світ приведе помічниця пологів, мужа, що панувать над своїми сусідами буде, з роду славетних мужів, породжених з крові моєї». Підступ ховаючи, мовить до нього володарка Гера: «Ти нас обманюєш, мабуть, і слово твоє не справдиться. Тож поклянися великою клятвою тут олімпійцю, що панувать над своїми сусідами буде насправді той, хто сьогодні на світ із жіночого з'явиться лона, з роду славетних мужів, породжених з крові твоєї». Так говорила, і Зевс лукавства її не помітив. Клятвою клявся великою і часто, втім, каявся згодом. Гера злетіла тоді стрімголов із вершини Олімпу, в Аргос Ахейський примчала, де знала вона проживає вельми поважна дружина Стенела, сина Персея. 7-й вже місяць вона дитину в утробі носила, та завчасу недоноском на світ його вивела Гера, стримавши роди Алкмені, Ілітій туди не пустивши. Звістю цією прийшла до Краніда вона і сказала: «Зевсе, владарю Перунів, я слово вкладу тобі в серце. Муж народивсь благородний, що править аргеями має. Це Еврістей, нащадок Стенела, сина Персея. Парость твоя, не зле він аргеями правити буде». Мовила так, і серце гірким пройнялось йому болем.
Ату кротон вхопив за голову в косах блискучих, гнівом палаючи люто й великою клятвою клявся, що відтепер на Олімп вже ніколи й на зоряне небо більш не повернеться Ата, що розум усім засліпляє. Мовивши так, розмахнувсь, і з високостей зоряних неба Зевс її скинув, і вмить на людські вона впала роботи. Часто зітхав через неї він, бачачи любого сина, що у трудах недостойних служить Еврістеєві мусив. Так же і я, коли шоломосяйний Гектор Великий воїв аргейських нещадно винищував перед човнами, а ти забудь я не міг, що розум мені засліпила. А що засліплений був я, і Зевс одібрав мені розум, хочу це виправить я, незліченний приносячи викуп. Отже, до бою ставай, заохотивши й інших з собою. Я ж подарунки готовий віддать тобі всі, що, прийшовши вчора до твого намету, назвав Одіссей богосвітлий. А якщо хочеш, завжди, хоч трудів ти Ареєвих прагнеш, зараз же слуги й дари з кораблів принесуть, щоб побачив сам ти, які тобі речі я цінні й приємні дарую. Відповідаючи, мовив до нього Ахіл прутконогий: сину Атрея, владарю мужів, Агамемноне славний, як ти захочеш віддать, як належить мені, подарунки, чи при собі їх затримать, це справа твоя. Та згадаймо краще про битву. Не час нам довго про це розмовляти. Чи зволікать цим? Велике, бо ще не довершено діло. Знов ви у лавах передніх побачите нині Ахілла, як він фаланги троян мідногострим трощитиме списом, хай же і кожен із вас ворогів побивати гадає. Відповідаючи, мовив йому Одіссей велемудрий: хоч і хоробрий без краю ти, богоподібний Ахілле, не посилай з ворогами над ще серце битись Ахеїв під Іліоном, бо довго триватиме ця безпощадна битва, якщо між собою зіткнуться фаланги ворожих воїв, а Бог надихає тим і другим однакову силу. Краще при кораблях бистрохідних ти дав би Ахеям хліба спожити й вина, в них бо сила й відвага людини. Хто б то спромігся з бійців цілий день аж до заходу сонця, не підкріпившися їжею, битись весь час з ворогами? Хоч би і якої відваги повин був він бойової, та мимоволі все тіло йому обважніє, охопить голод і спрага його, і в утомі ослабнуть коліна. Той же, хто світлим вином і наїдком зміцнить свої сили, битися може завзято цілісінький день з ворогами. Серце відважне у грудях його, і не знають суглоби втоми, аж поки із поля не зійдуть усі бойового. Тож розпусти тепер воїв і дай їм наказ готувати їжу, дарунки ж свої, хай володар мужів Агамемнон скаже знести на середину зборів, щоб вої ахейські це на власні побачили очі, і ти серцем радів би, перед аргеями ставши, він хай поклянеться, що ложа дівчини він не торкавсь, не єднався із нею в коханні, як за звичаєм людським у мужчини з жінками буває. Хай же, Ахіле, у грудях твоїх зласкавішає серце, він же хай щедро тебе у наметі своїм почастує учтою миру, щоб мав задоволення ти, як належить. Навіть і сам перед іншими ти після цього, Атріде, лиш справедливішим станеш. Не соромно, бо владареві з мужем миритися тим, якого він перший покривдив. В відповідь мовив йому
володар мужів Агамемнон. З радістю слухав сьогодні я слово твоє, Лаертіде. Слушно ти міркував і про все розсудив справедливо. Клятву готовий я дати, до цього мій дух мене кличе. Не присягнув перед Богом я ложно, Ахіл же хай трохи тут зачекає, хоч як трудів він Ареєвих прагне. Та зачекайте, бо й інші, аж поки до нас із наметів всі не прибудуть дари, і ми жертвами клятву не завірим. Це, Одіссею, тобі доручаю і велю довершити. Вибери сам юнаків, що найкращих ти між всеахеїв, щоб принесли з корабля подарунки, які ми учора пообіцяли Ахілові дати, і жінок хай приводять. Ти ж мені швидше, Талтібію, в стані широким Ахеїв, вепра знайди, щоб у жертву зарізати Зевсові й сонцю. Відповідаючи, мовив до нього Ахіл прутконогий: сину Атрея, владарю мужів, Агамемноне славний, краще турботи оці нам до іншого часу відкласти, перепочинок, коли у битві кривавій настане, і люттю такою у грудях моїх не палатиме серце, ще б у порі порубані вої лежать, що приборкав Гектор, Пріамів син, коли Зевс дарував йому славу. Ви ж на обід закликаєте нас, а я замість того всім наказав би негайно воям ахейським у поле вийти й на серце битись, а потім із заходом сонця щедро подати вечерю, коли за ганьбу помстимося. Та раніше до любого горла мені не полізуть страва й напої ніякі. Товариша ж нашого вбито, гострою міддю порубаний, він ногами до входу серед намету мого розпростертий лежить, а навколо товариші його плачуть. Неужто на думці у мене, а лиш убивство, кров та ворога стогін смертельний. Відповідаючи, мовив йому Одіссей велемудрий: сину Пелеїв Ахіле, найкращий із воїв ахейських, ти й сміливіший за мене, і в битві орудуєш краще списом своїм, але я перевищу тебе набагато розумом. Я бо й раніш народився і досвідчений більше. Майже терпіння у серці, і слів моїх слухай уважно. Швидко у січі кривавій ситіють утомою люди, що як стеблини їх мідні серпи пожинають по ниві. Жниво ж убогим стає, коли шальки ваги нахиляє Зевс, що воїн людських неминучий вирішує судьби. Отже, не шлунками мертвих оплакувать треба ахеїв, надто бо часто один за одним погибають щоденно вої. Хто ж і коли б тоді міг от печалі спочити? Тих, що в бою полягли, на похорон треба віддати, твердість зберігши в душі, поплакавши день над померлим. Іншим же, що по жорстокій війні у живих залишились, треба про їжу й пиття пам'ятати, щоб сили, набравшись, битися ми з ворогами невтомно могли й безустанно. Міддю міцною озброєні. Хай же ніхто не бариться в нашому війську надалі і наказів нових не чекає. Зле бо з наказом новим тому буде, хто все ж залишиться біля аргейських човнів. Мерщій же, шикуймося в лави, і на конеборних троян обрушимо зброю Арея. Мовивши так, він двох несторідів узяв із собою, і Фелеїда, Мегета, і Тоанта, і ще Меріона, і Лікомеда, сина Креонта, ще й Меланіппа, і до намету пішов Агамемнона, сина Атрея. Слово наказів його переходило тут же у діло. 7 принесли із намету триногів обіцяних, потім 20 сяйних казанів, узяли до них коней 12
7 привели ще жінок, обізнаних добре в чудових виробах, 8 ж по них Брисеїда була яснолиця. Спереду йшов Одіссей, що 10 відважив талантів золота, інші дарунки несли юні вої ахейські. Все це на площі вони поскладали. Тоді Агамемнон встав, тим часом Талтібій, голосом схожим на Бога, з вепром в руках зупинився перед славним керманичем люду. Син же Атреїв рукою свій витягши ніж, що, звичайно, біля великих меча свого піхов мав завжди з собою. З вепра щетини спочатку відрізав, і руки здійнявши, ревно до Зевса молився. І мовчки сиділи аргеї, всі по місцях своїх, слів дослухаючи пильно вождевих. Очі піднісши до неба широкого, так він молився. Будьте за свідків, о Зевсе, найвищий з богів, найсильніший, земле і сонце, і Ерінії, що в глибині під землею тяжко караєте люд, заложно промовлені клятви. Не доторкався й рукою до дівчини я Брисеїди, не вимагав ані ложа, ані чогось іншого в неї, досі в наметі моїм залишалась незаймана діва. А як брехливо клянусь, хай пошлють мені вічні богове лиха багато, як тим посилають, що клятву порушив. Мовив цей вепрові горло, розсік він безжальною міддю і, розмахнувшись у глиб його сивого моря, закинув. Рибів поживу. Ахіл же, із місця свого підвівшись, до війнолюбих аргеїв з такими звернувся словами. Зевсе наш батьку, великий ти людям напасті готуєш. Не схвилював би ніколи так серця мого у грудях син Атреїв, не міг би він силою дівчини тої взяти усупереч волі моїй. То, мабуть, могутній Зевс побажав, щоб смертю загинуло стільки ахеїв. Сядьмо ж обідати й будьмо готові до справи Арея. Мовивши так, розпустив він збори мужів скороспішні. До кораблів своїх швидко усі порозходились вої, а мірмідоняни духом відважні забрали дарунки і на корабель однесли до Ахілла, подібного богу. Все поскладали в наметах і поряд жінок посадили. Коней же славні візничі усіх в табуни відігнали, а Брисеїда прекрасна, немов золота Афродіта, тіло Патрокла побачивши, гострою міддю пробите, стужним риданням припала до нього й руками терзала груди і ніжну шию собі, і вродливе обличчя, і промовляла крізь сльози жона до богині подібна. Любий Патрокле, нещасний, мені із усіх наймиліший, ішовши із цього намету, живим я тебе залишила, нині ж назад повернувшись, я мертвим тебе зустрічаю. Владаря люду, біда за бідою мене настигає, мужа, якого дали мені батько й шанована мати, я біля міста побачила вбитого гострою міддю, 3 ще уздріла б братів, що моя породила їх мати, серцю любих і їх настигла загиблі днина. Ти ж тамував мені сльози, коли Ахіл прутконогий вбив мого мужа і славне Мінета, божистого місто, геть зруйнував. Обіцяв ти мені, що за шлюбну дружину візьме мене сам божистий Ахіл і, відвівши до Фтії, на кораблях нам справить весілля в краю мірмідонян.
Тим-то над мертвим тобою, мій голубе, й плачу я гірко. Так промовляла крізь сльози, і жінки усі плакали з нею. Чи над Патроклом, чи більше, над власною кожна бідою. А круг Ахіла зібралась, тим часом старшина ахейська, просячи їжі спожить. Він же, тяжко зітхнувши, одмовивсь. Прошу, якщо ви готові, послухать мене, мої друзі, не закликайте про те, щоб я вдовольняв своє серце стравами й різним питвом. Велике бо горе у мене. Ждатиму я й перетерплю до самого заходу сонця. Мовивши так, усіх владарів отпустив він від себе. Двоє ж Атрідів лишилося, ще й Одіссей богосвітлий. Ідоменей, і Нестор, та Фенікс, їздець посивілий, щиро втішали в скорботі його, але був він невтішний серцем, аж поки не кинувся в пащу кривавого бою. Дні, спогадавши минулі, він тяжко зітхнув і промовив: «Ще так недавно ти сам, нещасливий і любий мій друже, жваво і спритно обіди смачні у цім ставив наметі передо мною, тоді як усі поспішали Ахеї йти на комонних троян з многослізним поривом Арея. Нині лежиш ти, порубаний, серце ж моє вже не хоче ані життя, ні наїдків торкнутись, хоч їх тут багато. Прагне тебе лиш. Горя сильнішого я не відчув би, навіть про смерть невісну мого рідного батька почувши, що десь у втії далекий рясними слізьми умліває через розлуку із сином, який серед люду чужого задля Єлени мерзенної б'ється з троянами збройно. Чи через смерть мого любого сина, що виріс у скірі, богоподібного Неоптолема, якщо він живий ще. Досі у грудях мій дух всечасне живила надія, що біля Трої один я загину, далеко від долів Аргоса кіньми багатого. Ти ж до втії вернешся на кораблях чорнобоких, я сподівавсь, та й із Скіра сина мого привезеш і все йому дома покажеш, високоверхий наш дім, і челядь, і майна численні. Сам же мій батько Пелей, чи, може, й умер, я гадаю, чи ледь живий тягарем злої старості зігнутий в смутку, дні свої лиш переводить, весь час дожидаючи тільки звістку сумну про смерть свого любого сина почути. Так говорив він крізь сльози, і старішини тяжко зітхали. Кожен з них згадував те, що вдома вони залишили. Бачачи сльози їх журні, зглянувся з неба Кроніон, і до Афіни звернувшись, він слово промовив крилате: «Доню моя, невже ти зреклась цього славного мужа? Чи твого серця Ахіл ані трохи уже не турбує? Он, подивись, він сидить між своїх кораблів круторогих, любого друга оплакує. Товариші його інші сіли обідати, він лиш один не торкається їжі. Йди ж бо до нього із солодкої, вливши амброзії в груди, дай ще й нектару йому, щоб голод його не розслабив». Так він Афіні сказав, що й сама того дуже бажала. Наче той сокіл з небес, легкокрилий, швидкий, дзвінколунний, кинулась в простір ефірний вона, а тим часом Ахеї зброю уже готували для бою. Солодкої в груди, вливши Ахілу амброзії, ще додала і нектару трохи вона, щоб голод у нього колін не розслабив. Потім вернулась сама до всевладного батька в незрушний дім його.
кинулись від кораблів своїх бистрі ахеї, мов незліченні сніжини, холодні з верховин от Зевса сиплються, гнані диханням ефірно ясного Борея. Без ліку так от човнів бистрохідних сипнули шоломи, ясно блискучі, горбаті щити, міцно бронно опуклі, панцири і мідяногострі, довжезні списи ясинові. Блиск їх аж неба сягав, і земля сміялась навколо в сяєві міді ясної, і грізно гула під ногами воїв. Озброївсь також серед них і Ахіл богосвітлий. Заскреготав він зубами, і очі його запалали сяйвом огню пломенистим, а серце проймалося в грудях болем нестерпним. Страшним на троян, опанований гнівом, Божі надів він дари, над якими Гефест потрудився. Спершу собі на гомілки наклав наголінники мідні, дуже красиві, срібними пряжками їх застебнувши, потім і панцир на груди свої надягнув міцнокутий, через плече перевісив він срібноцвяхований, мідний, меч свій і щит міцний і великий також із собою взяв, од нього навкруг, як од місяця, сяяло світло. Так же, як перед плавцями у морі десь блисне раптово ватра ясна, що самотньо горить на стоянці пастушій, високо в горах, а тих проти волі далеко від друзів бурі заносять по хвилях багатого рибою моря, так щит Ахілла чудовий, оздоблений гарно світився, і сяйвом аж до неба сягав, важкого шолома піднявши, він на чоло надягнув, і сяяв шолом конегривий, мов промениста зоря, золоте, розвівалось волосся, пишне Гефестом майстерно вправлене в гребінь шолома. Зброю надівши, схотів дослідити Ахіл богосвітлий, чи прилягає як слід вона всюди, чи тіло в ній вільно, наче на крилах здіймався у ній поводатар народу. Потім із схову міцне він ратище батьківське вийняв, довге й важке, ніхто бо інший не міг із ахеїв ним потрясати, один лиш Ахіл потрясав пеліонським ясеном тим, що батьку його із вершин Пеліону дав у дарунок Хірон на смертну загибель героям. Автомедонт же з Алкімом позапрягали тим часом коней, красиві наділи на них хомути й вудила, їм до ротів загнуздали і назад до сидінь натягнули віжки міцні, у руки схопивши батіг свій блискучий, сплетений міцно, скочив на кінну свою колісницю, Автомедонт поряд з ним став Ахіл у озброєнні повнім, сяючи весь обладунком, немов осяйний Гіперіон. І заволав тоді голосом грізним до батьківських коней: «Балію і Ксанте, подарги, далекославні й діти, краще, ніж будь-коли нині, старайтесь візничого з бою винести в лави Данаїв, як будемо ситі війною. Лиш не покиньте мене, як Патрокла убитим лежати». Відповідь мовив тоді з-під ярма йому кінь бистроногий, Ксант, понуривши голову, так що густа його грива, впавши з ошийника, аж до землі під ярмом досягала. Голос людський йому Гера дала тоді білораменна: «Нині врятуємо ще ми тебе, о могутній Ахіле, день же твоєї загибелі близько уже. Та не ми в цім винні, а Бог лиш над нами великий і доля всесильна. Не через нашу повільність і не через лінощі наші зброю з Патрокливих пліч забрали до себе трояни.
син Лето пишнокосої, поміж богами найкращий, в лавах передніх убив його, Гектору славу отдавши. Хоч би летіли і на рівні ми із диханням зефіра, поміж всіма уважають найшвидшого вітру, та сам ти маєш небавом загинути смертю від Бога і мужа. Мовив це Ксант, і Ерінії голос йому перервали. Гнівно коневі тоді відповів Ахіл прутконогий: «Нащо це ти смерть мені, Ксанте, віщуєш? Не твій бо то клопіт. Знаю я й сам, що судилось мені тут загинуть далеко від свого рідного батька і матері. Та не спинюсь я, поки не будуть удосталь трояни вже ситі війною». Мовив і з криком погнав своїх коней він однокопитих. Пісня 20. Битва богів. Так при човнах крутобоких до зброї ставали круг тебе, сину Пелея, в боях ненаситні ахеї. Трояни з другого боку зійшлись на високій частині рівнини. Зевс же з вершини Олімпу, безкеттям багатого гострим, скликать безсмертних на збори Феміді звелів. Обійшовши всюди, богів поскликала усіх вона в Зевса оселю. Навіть із рік не було неприбулого, крім океану, ані із німф, що в чудових гаях свою мають домівку, чи у джерелах річок та вологих лугах трав'янистих. От позбирались у домі вони хмаровладного Зевса, у передсінку тесанім гладко, що Зевсові батьку сам Гефест збудував із хистом та вмінням великим. Так вони в Зевсовім домі зібрались, землі потрясатель, закликом не згордувавши, із моря прийшов на ті збори, сів посередині й став про задуми Зевса питати. Нащо бо ти, громовладче, на збори богів сюди скликав? Чи не стосовно троян і ахеїв ти щось замишляєш? Знову бо січа й війна поміж них починає палати. Відповідаючи, Зевс хмаровладний до нього промовив: «Ти угадав, землі, потрясателю, що я замислив, нащо зібрав у вас людьми, що гинуть, я завжди турбуюсь. Сам же проте лишатимусь тут, на безкеттях Олімпу, сидячи, буду дивитись і радувать дух свій. А ви вже, інші богове, у лави ідіть до троян і ахеїв. Тим помагайте і цим, кому буде що до вподоби. А як один лиш Ахіл почне із троянами битись, встоять недовго вони перед бистрим на ноги Пелідом. Тож і раніше навіть на вигляд його трепетали. Нині ж, коли за товариша гнівом він страшно палає, дуже боюсь я, щоб всупереч долі він мурів не знищив. Мовив це слово Кронід, і січу роз'ятрив завзяту. Кинулись в битву богове, та задуми їх були різні. До кораблів метнулася Гера й Паллада Афіна. Вслід Посейдон земледержець подавсь і Гермес, що розносить блага для нас і усіх перевищує розумом хитрим. З ними й Гефест закульгав, поспішаючи, міцю своєю гордий, лиш литки тонкі під тілом страшним миготіли. Шоломосяйний Арей до троян поспішив тоді й разом Феб довгокудрий помчав. Артеміда із ним стрілоносна,
Ксант бистрохвилий, Лето й Афродіта на усміхи щедра. Поки од воїнів смертних далеко тримались богове, то величались Ахеї, що знов поміж ними з'явився славний Ахіл, так довго відсутній у битві жорстокій. Але тремтіли трояни, й суглоби їм сковував трепет, жах огорнув їх, коли появився Пеліон прутконогий, зброєю сяючий весь, до Арея убивці подібний. А як вмішалися поміж людей олімпійські богове, встала могутня Еріда, що в бій підбиває, Афіна лунко гукала й з-під мурів, зійшовши і ставши над ровом, то над шумливим морським узбережжям завзято кричала, грізно й Арей заволав, до чорної бурі подібний, в битву троян закликаючи, то й з висот Іліонських, то пробігаючи вздовж Сімоенту по Каліколоні, так втихів цих розпаливши завзяття блаженні богове, в бій їх звели і люту між ними розбурхали зваду. Страшно з висот загримів людей і безсмертних всевладний батько, а знизу з підземних глибин Посейдон земледержець землю без краю потряс і гір височенні вершини. Все затряслось от підгір'я багатоджерельної Іди аж до верхів її, й місто Троянське і судна Ахеїв. Страхом охоплений, а й до неї володар преісподніх страшно стривоживсь і, скочивши з трону, гукав, щоб із верху лона землі Посейдон не розверз би землі потрясатель, щоб не розкрилось безсмертним і людям житло його темне, затхле бридке, що навіть богів воно вічних жахає. Гуркіт такий залунав, як зіткнулись боги між собою. На владаря Посейдона, землі потрясателя, вийшов Феб Аполлон тоді, стріли свої нагостривши крилаті. На Ініалія йшла ясноока богиня Афіна, з Герою стрілася золотолука тоді Артеміда, шумна мисливиця, далекосяжна сестра стрілоносна, благоподавець могутній Гермес на Лето тоді вийшов, проти Гефеста потік вировий і глибокохвилий, Ксантом богови його називають, а люди Скамандром. Так наступали боги на богів. Ахіл же тим часом в натовп людський поривався, щоб стрінути десь Пріаміда, Гектора, кров'ю якого всіх більше він прагнув наситить, войовника щитоносного, лютого бога Арея. Феб Аполлон, що на бій підбиває, направив Енея проти Пеліда, могутньої сили йому надихнувши. Голосом схожий він став з Лікаоном, Пріамовим сином. Постать прибравши його, Аполлон, син Зевса, промовив: «Де ж це, Енею, пораднику Трої, ті давні погрози, що похвалявсь ти, вино з владарями троянськими пивши, стати до бою один на один із Ахілом Пелідом?» Відповідаючи так, Еней тоді мовив до нього: «Нащо тепер, Пріаміде, ти кличеш мене проти волі з високодумним сином Пелеєвим збройно змагатись? Проти Ахілоба я, прутконогого, нині не вперше виступлю. Він же зігнав мене раз своїм ратищем гострим з Іди, вчинивши на наших корів несподіваний напад, і зруйнувавши Лернес і Педас, та послав порятунок Зевс мені, сили мої, укріпивши і бистрі коліна. Тож від Афіни й Ахілових рук я ледь-ледь не загинув, ішла бо вона перед ним
і звитягу несла, і закликала мідяним списом лелегів усіх і троян побивати. Тим тому же нема, що міг би з Ахілом змагатись. Завжди бо хтось із богів біля нього, і загибель одверне. Прямо летять його стріли і списи, і не раніше ослабнуть, ніж увіткнуться у тіло людське. Якби перед нами рівні можливості визначив Бог у бою, то нелегко він переміг би, хоч хвалиться тим, що увесь він із міді. Зевсів же син, владар Аполлон, на це так йому мовив: «Чом би, герою, й тобі до богів вічносущих молитви не піднести? Породила бо, кажуть, тебе Афродіта, Зевсова донька, віднищуєш, той народився богині, ця бо від Зевса народжена, та лиш от старця морського, з міддю блискучою прямо на нього йди і не бійся, ані погрози його, ані пустопорожньої лайки». Мовив цей силу велику, вдихнув вожаєві народів. Вийшов Еней із переднього ряду, весь сяючи міддю, та не укрилось проте від білораменної Гери, як син Анхіса крізь натовп тоді пробивавсь до Пеліда. Скликавши разом богів, до них вона так промовляла: «Поміркувати вам треба тепер, Посейдоне й Афіно, в серці своїм, як скінчиться те все, що отут почалося. Збройно виходить Еней, блискучою сяючи міддю, проти Пеліда, Фебом підбитий на це Аполлоном. Зважмо-но краще, а може, назад нам його відтіснити звідси, або кому-небудь із нас в допомозі Ахілу стати великою силою, сповнити й духу відваги, в груди вдихнути, щоб знав він, що з-поміж богів найсильніші люблять його, і тільки із них найнікчемніші й досі допомагають троянам на полі борні бойової. Тимто сюди ми з Олімпу зійшли й беремо всі участь в битві оцій, щоб Ахіл не зазнав от троян будь-якого лиха сьогодні. Хай потім уже перетерпить, що доля випряла з ниттю йому, коли мати його породила. А як Ахіл от безсмертних богів про це сам не почує, то налякатися може, як вийде на нього у битві хтось із богів. Небезпечно бо навіть із Богом зустрітись». В відповідь так Посейдон їй промовив, землі потрясатель: «Геро, не гнівайся так нерозумно, тобі це не личить. Зовсім того я не хочу, щоб в січі зіткнулись богове. Ми та інші, адже набагато за них ми сильніші. Краще зійдім з бойового шляху та на пагорбі сядьмо, осторонь. Хай про війну вже самі потурбуються люди. А як Арей або Феб, Аполлон утрутяться у битву, чи Пеліона, затримавши, битись йому перешкодять, то між нами і зваде тоді, і бойова колотнеча враз розпочнеться, але, сподіваюсь, вони незабаром вернуться знов на Олімп, до громади богів невмирущих, нашою проти їх волі рукою приборкані слушно». Мовивши так безсмертних, повів Посейдон темнокудрий до крутовидого муру високого, що для Геракла, богоподібного, Трої, сини і Паллада Афіна побудували, щоб міг од морського сховатись страхіття в час, коли б гналось за ним з узбережжя воно по рівнині. Там Посейдон та інші безсмертні боги посідали, хмарою плечі собі непрозірною щільно прикривши. Їх супротивники сіли над кручами каліколони, з вами, осяйливий Фебе, і городоборцю Арею, радячись так між собою,
одні проти одних сиділи вічні боги, починати ж війну лиховійну ті й другі не поспішали, та Зевс із небесних висот спонукав їх. Міддю уся засвітилась рівнина, бійцями і кіньми сповнена суспіль, земля аж гула навкруги під ногами лав бойових. Два найкращі із воїнів найсміливіших поміж загонів ворожих зійшлися готові змагатись. Син Анхісів Еней і Ахіл, Пеліон богосвітлий. Син Анхісів з погрозливим поглядом виступив перший. Важко шоломом киваючи, перед грудьми він округлий, буйний мав щит, а рукою ще й списом стрясав мідногострим. А Пеліон йому вийшов назустріч, подібний до лева хижого, що із усіх, позбігавшись околиць, селяни хочуть убити його. З погордою він із спочатку мимо проходить, коли ж його хтось з юнаків войовничих списом зачепить, він пащу роззявить, наїжившись, ікла піною вкриті, і серце відважне стискається в грудях, звільна хвостом по клубах обох себе він шмагає, і по боках, наганяючи хіті собі бойової, блиснувши люто очима, вперед він стрибає шалено, щоб розтерзати когось, або тут же самому загинуть. Сила Ахіллова так, і дух спонукав його мужній проти Енея відважного серцем на бій виступати. А як зійшлись вони близько, один проти одного йшовши, перший промовив тоді прутконогий Ахіл богосвітлий: «Нащо, Енею, вперед із лав своїх ти так далеко вийшов? Чи дух твій зі мною змагатись тебе спонукає? В гордій надії, що владарем станеш троян конеборних, честю Пріамові рівним. Та хоч би мене і вбив ти, влади за те не дасть тобі в руки Пріам староденний. Є бо у нього сини, та й сам він міцний і розважний. Виділять, може, ділянку для тебе трояни від інших, кращу, із нивою й садом чудовим тобі на прожиток. Як умертвиш мене, та, сподіваюсь, це важко зробити. Списом колись, пам'ятаю, вже змусив тебе я тікати. А пригадай, як від стада корів, що ти пас одиноко, гнав я нещадно тебе на проворних ногах із ідейських гір, і як ти від мене тоді утікав безоглядно. Зрештою втік ти в Лернес, за тобою й туди я погнався. Місто усе зруйнував з допомогою Зевса й Афіни, і полонянок жінок, позбавивши днів їх свободи, в бран загнав, врятував тебе Зевс тоді й інші богове. Нині ж, гадаю, вони не врятують тебе, як ти мрієш, серцем. Раджу тобі я назад відійти і сховатись серед громади. Отож, не виходь проти мене, щоб лиха гіршого ще не зазнати. Мудрий дурень по шкоді. Відповідаючи, так Еней тоді мовив до нього: «Не сподівайся, Пеліде, словами мене залякати, наче дитя нерозумне. І сам бо я добре умію і глузувати дошкульно, і гострим облаяти словом. Знаємо рід один одного, ми, батьків своїх, знаєм, давніх переказів чувши багато від смертного люду, та ні моїх ти в лице, ні твоїх я ніколи не бачив. Від бездоганного мужа Пелея, ти, кажуть, походиш. Мати твоя пишнокоса Фетіда, народжена морем. Я ж величаюся гордо
відважного серцем Анхіса, сином улюбленим мати моя, сама Афродіта. Нині одні або другі із них свого любого сина будуть оплакувать. Не по порожній розмові, гадаю, в бій не вступивши сьогодні, розійдемось ми із тобою. А як розвідати краще про рід наш бажаєш, щоб більше знати про нього, то добре мужам багатьом він відомий. Першим славетного Зевс породив хмаровладний Дордана, що заснував Дарданію тоді, коли Троя священна ще не була на рівнині збудована смертних оселя, і люд в передгір'ях селився, багатоджерельної Іди. Син народився у Дардана, володар мужів Еріхтоній. Найбагатішим невдовзі він став серед смертного люду. Коней 3000 паслось у нього на луках заплавних, гарних рисистих кобил, лошатами жвавими гордих. Навіть Борей їх прагнув жадливо на випасах буйних і покривав жеребця темногривого постать прибравши, ставши жеребними ті, 12 лошад породили. Тож, як гасали грайливо по нивах вони хлібодайних, то, летючи над колоссям, ні зернятка не толочили. А як гасали вони по хребтові широкого моря, то пролітали над пінявим плеском морського прибою. Троса родив Еріхтоній над людом троянським владику. В Троса ж самого родилося 3 дітей бездоганних: Іл, а за ним Асарак, та ще Ганімед богорівний, що найвродливіший був між усього він смертного люду. Задля краси його вкрадений вічними був він богами, щоб, живучи між безсмертних, у Зевса вино розливати. Іл же сина родив бездоганного Лаомедонта, Лаомедонт же синів породив Тіфона й Пріама, Лампа і Клітія, і Гікетаона, Ареєву парость. Капій був син Ассарака, а сам породив він Анхіса. Я ж син Анхісів, а Гектор – син богосвітлий Пріамів. От із якого я роду і крові, що ними хвалюся. Доблесті ж смертним мужам лише Зевс додає чи збавляє. Як кому сам забажає, з усіх, бо він є найсильніший. Тільки не час нам балакати, як дітлахам нерозумним, стоячи марно отут посеред найлютішого бою. Прикрощів ми один одному можемо дуже багато наговорить. Їх ваги і корабель не підніме стовеслий. Смертних язик є гнучкий, і до розмаїтих придатний висловів, простір навколо широкий, де їм випасатись. Як ти до когось промовиш, так і до тебе озвуться. Тільки ж навіщо словами, лайливими в зваді та в сварці, лаятись нам один з одним, як чинять жінки галасливі в сварці, що душу роз'ятрює лютою пройняті злістю, і лають у смак одна одну, на вулицю вибігши з дому, з правдою сиплють і лжу, бо в гніві й вона виникає. Ти бойової відваги словами в мені не вгамуєш. Перше, ніж міддю не зміряєм сили, мерщій починаймо. На мідногострих списах один з одним змагання завзяте. Так він промовив, і в щит той, застрашливий списом могутнім, тяжко ударив, аж щит загудів під вістрям важенним. Аж затремтів Пелеїд, і рукою м'язистою щит свій зразу вперед отхилив, боячись, що своїм довготінним списом на виліт простромить Еней його, духом відважний. Тож нерозумний у мислях і в серці своїм не подумав,
Він, що славетні дарунки богів нелегко людині смертній вдається здолать чи примусити їх поступитись, не пощастило Енеєві мужньому списом могутнім щит той пробити, наткнувсь він на золото, Божий дарунок. 2 лиш платівки пробив він, а далі під ними лишалось ще 3, бо 5 їх усього прибив до щита кривоногий. Зверху 2 мідні, зсередини 2 олов'яні, і між ними ще й золоту. Вона то й затримала спис ясиновий. В чергу свою і Ахіл метнув тоді спис довготінний. Ним він поцілив Енеєві в щит, на всі боки округлий, близько від верхнього краю, де мідна платівка найтонша. Там, де найтонша і шкура волова. Пройняв його наскрізь ясен з гори Пеліону, і щит загудів від удару. Низько нагнувся від страху Еней і підняв над собою щит свій, а спис пролетів над плечима у нього, і вістрям в землю встромивсь на великім щиті, що все тіло вкриває, круги обидва пройнявши. Уникнувши довгого списа, випроставсь він, і смуток безмежний заляв йому очі, з жаху, як близько те вістря, вп'ялося. Ахіл же тим часом вихопив меч мідногострий і кинувся люто на нього, з криком жахливим. Та камінь схопив син Анхісар руками, вельми важкий, і вдвох не могли б його смертні підняти з нині живущих, а він і один ним розмахував легко. Втрапив би камінь Ахілові, що набігав на Енея, в щит чи в шолом, та печальну загибель вони б відвернули. А Пелеїд у Енея мечем своїм душу підняв би, якби не вгледів цього Посейдон, землі потрясатель. Тож до безсмертних богів він з такими словами звернувся: «Горе, як жалко мені відважного духом Енея! Здолений сином Пелея, він скоро зійде до Аїду. Тож нерозумний, послухався лучника він Аполлона. Той же від нього печальної згуби уже не відверне. Тільки ж навіщо він має безвинний страждання терпіти через гризоти чужі? Тож завжди він любі приносив жертви безсмертним богам, що в широкому небі домують. Ну ж бо, смертну тепер відведімо від нього загрозу, щоб не прогнівавсь Кронід, коли справді рукою Ахіла буде убитий Еней. Судилось йому врятуватись, щоб не без сліду пропав, і не без нащадків лишився рід Дардана, якого Кронід уподобав найбільше, з-поміж синів, що смертні жінки породили від нього. Став би Кронідові рід Пріамів уже ненависний, правити нині троянами буде Енеєва сила, і діти дітей, що мають од нього іще народитись. У відповідь мовила так велеока володарка Гера: «Сам ти, землі потрясателю, в серці своєму розмисли, чи врятувати Енея, чи дати Ахілові змогу сину Пелея приборкать його, хоч який він могутній. Ми бо обидві багато разів уже клятви давали перед богами безсмертними, я і Паллада Афіна, що от троян одвертать ми не будемо згубної днини, навіть тоді, коли Троя уся нищівним запалає полум'ям, що войовничі запалять синове Ахеїв». Слово почувши таке, Посейдон, землі потрясатель, крізь бойову колотнечу й списів завірюху навальну, рушив туди, де стояли Еней із славетним Ахілом. Темною млою тоді оповив він Ахілові очі,
сину Пелея. Спис ясиновий, загострений міддю, вирвав з міцного щита у відважного духом Енея і тут же відразу поклав його перед стопами Ахілла, потім підняв над землею і з розмахом кинув Енея через численні героїв загони і коней численних. Перелетів Еней тоді, кинутий Бога рукою, і опинився на самім краю многотрудної битви. Там, де до бою готуючись, лави кавконів стояли. Близько туди підійшов Посейдон землі потрясатель, і до Енея, звертаючись, слово промовив крилате. Хто із безсмертних богів осліпив тебе нині, Енею? Що з Пелеоном безстрашним ти збройно готовий змагатись? Він же багато сильніший за тебе й з безсмертним любіший. Щоб не потрапить в оселю Аїдову всупереч долі, а коли жереб лихий і загибель Ахіла настигнуть, сміло виходь з ворогами у лавах передніх змагатись. З інших ахеїв ніхто із плечей твоїх зброї не зніме. Все роз'яснивши, лишив Посейдон по цій мові Енея, і дивовижну одвівши імлу, він Ахілові очі знов прояснив, і здивовано той навкруги оглянувся, тяжко зітхнув і до свого відважного серця промовив: «Горе нам, диво велике, на власні побачив я очі. Спис мій лежить на землі, та ніде я навколо не бачу мужа, в якого я кинув, його наміряючись вбити. Бачу, напевно, тепер, що безсмертним богам таки справді, любий Еней, я ж гадав, що він марно тоді похвалявся. Хай забирається геть. Зі мною він битися збройно більше не схоче, радіючи з того, що смерті уникнув. Зараз же час мені в бій войовничих закликать Данаїв, вийти насупроти й інших троян випробовувать сили. Мовив і так ідучи, підбадьорював кожного мужа. Нині не стійте здаля від троян, богосвітлі Ахеї. Муж проти мужа виходьте, збройно готові змагатись. Важко одному мені, хоч який би не був я могутній, воїв долати стількох, і збройно із ними змагатись. Навіть Арей, хоч і бог, він безсмертний, і навіть Афіна встоїть під пащею бою, такого проте не здолає. Те, що силою рук або ніг чи поривом одваги зможу, робитиму все до найменшого я, запевняю. Кинуся прямо в ворожі ряди, і не радітиме, певно, той із троян, хто на спис наскочить мій мідяногострий. Так бадьорив він своїх, а тим часом осяйливий Гектор лунко гукав до троян, закликаючи йти на Ахіла. Трої сини гордовиті, не бійтеся ви, Пеліона! Міг би і я на словах із самими безсмертними битись, а на списах небезпечно. Вони набагато сильніші, тож і Ахіл не всі свої виконать може погрози. Збудеться дещо, а дещо розсиплеться вже й з півдороги. Я проти нього йду, хоч руками він з полум'ям схожий руками могуттю, залізом блискучим. Так бадьорив він троян, і списи свої вгору піднесли трої сини, і зійшлись вороги, і залунали їх крики. Раптом з'явився перед Гектором Феб Аполлон і промовив: «Гекторе, в лавах передніх у бій не вступай із Ахіллом. Краще тримайся у натовпі між сум'яття бойового, щоб не поцілив він списом чи зблизька мечем не ударив». Так говорив Аполлон.
І голос божистий почувши, жахом охоплений Гектор в юрбу вояків заховався. Вчас той Ахіл налетів на троян в бойовому пориві з криком жахливим і першим славетного вбив Отрінтіда. І Фітіона, що був вожаєм численних народів, городоборцю Отрінту наяда його народила, в гіді квітучім краю, біля снігом укритого тмола. Біг напрямки він, і стрів його списом Ахіл богосвітлий, в голову вцілив йому, і навпіл вона розкололась. Тяжко він гримнув об землю, і скрикнув Ахіл богосвітлий: «От ти лежиш, Отрінтіде, із воїв усіх найстрашніший! Ось де знайшла тебе смерть, а твій край — узбережжя Гігеї, озера, де й твій наділ, що від батька прийняв ти у спадок, близько водоберті Герма і багатого рибою Гіллу». Так похвалявсь він, а вбитому очі вже пітьма окрила. Коні Ахеїв йому, пролітаючи в лавах передніх, краяли тіло колесами, потім хороброго духом Демолеонта, міцного в боях, Антенорове віття, списом у скроню ударив Ахіл крізь шолом міднощокий. Мід не забрало, не стримало сили удару, і вістря череп йому пройняло, і мозок всередині з кров'ю, перемішавши, приборкало запал його войовничий. Гіпподаманта потому, що скочив із поваза свого й кинув стікати, у спину він ратищем дужим ударив, дух випускаючи, той заревів, наче бик круторогий, що юнаки його тягнуть, мерщій владарю Гелікону, в жертву приносячи, з того радіє землі потрясатель. Так він ревів, умираючи, і випустив дух свій одважний. До богорівного кинувсь із списом Ахіл Полідора, сина Пріама. Батько йому боронив воювати, був бо він поміж синами його усіма наймолодший і найлюбіший, та їх перевищував ніг бистротою. Спритністю ніг похвалитись, бажаючи, він нерозумний, в лави проскочив передні, і життя свого тут же позбувся. Списом ударив його прутконогий Ахіл богосвітлий в спину, коли пробігав він в те місце, де череса злотні пряжки, на панцир зайшовши, подвійну броню творили. Вістрян на виліт пройшло біля пупа, все тіло пройнявши. Зойком навколішки впав він, і в чорну імлу оповитий гримнув об землю, притиснувши нутрощі, що випадали. Гектор лиш глянув, як брат Полідор, підхопивши руками нутрощі власні, трупом на землю зваливсь бездиханним. Враз залила йому очі скорбота, не міг уже далі осторонь він залишатися, кинувсь назустріч Ахіллу, наче те полум'я, списом стрясаючи гострим. Ахіл же глянув лиш, як той схопивсь, і так, похваляючись, мовив: «Ось наближається муж, що найбільш засмутив мені серце. Вбив найдорожчого він, мого друга, тепер уже годі нам уникать один одного в лавах борні бойової». Глянув з-під лоба й до Гектора, він богосвітлого мовив: «Ближче підходь, щоб краю загибелі швидше сягнути». Так відповів, не лякаючись, Гектор шоломосяйний: «Не сподівайся, Пеліде, мене залякати словами, мов нерозумну дитину. І сам я добре вмію поглузувати із кожного і прикрим дошкулити словом. Знаю могутність твою, набагато я слабший за тебе. Тільки в безсмертних богів лежить іще це на колінах. Може, такий я хай слабший, але відберу в тебе душу, вдаривши списом, адже і в мене він гострений добре».
Так він сказав і з розмаху ратище кинув. Афіна ж подихом спис од Ахілла славетного вбік отхилила. Легко дихнувши, назад він до Гектора знов повернувся і біля ніг його впав. Пориваючись ворога вбити, до богосвітлого Гектора кинувсь Ахіл войовничий з криком страшним. Та легко, як бог Аполлон його вивів із сум'яття бойового, густим огорнувши туманом. Кидався тричі вперед прутконогий Ахіл богосвітлий з мідяним списом, і тричі густе лиш повітря проймав він. А у четверте він кинувся знову на бога подібний, голосом крикнув страшним і слово промовив крилате. Знову собако ти смерті уникнув, а згуба вже зовсім близько була, але Феб, Аполлон врятував тебе знову. Видно, моливсь ти йому, ішовши під посвисти ратищ. Та покінчу я з тобою, пізніше в бою, перестрівши. Тільки б який помічник з'явився для мене з безсмертних, зараз на інших піду я троян, кого де настигну. Мовив і списом ударив Дріопа в потилицю прямо. Впав той під ноги йому, непорушним його залишивши. Демуха Філеторіда, міцного й могутнього мужа, списом коліно пройнявши, спинив, а затим іще знову гострим ударив мечем і життя його тут же позбавив. Далі Біанта синів наздогнав Лаогона й Дардана, разом напав на обох, з колісниць поскидав їх на землю, списом ударив цього, а того мечем своїм зблизька. Троса, Аластора сина, також, до колін йому впавши, він пощади благав і в полон його взяти живого. Може, з жалю до однолітка той убивати не буде. Він нерозумний не знав, що схилить неможливо Ахілла. Був це нелагідний вдачею муж, не ласкаво сердечний, а безпощадний. І поки, руками обнявши коліна, ласки благав він, уразив мечем його той у печінку. Випала вся із утроби печінка, і чорною кров'ю одіж йому облила. Пітьма вповела йому очі, більше не дихав. Далі, на мулія кинувшись в вухо, списом Ахіл його вдарив, і мідяне вістря крізь друге вухо на виліт пройшло, а Генорову парость Ехекла по голові мечем він оздобленим сильно ударив, і його меч по руків'я от крові нагрівся, багрова смерть і могутня судьба Ехеклові очі закрила. Де в Каліонові потім пройняв він мідяногострим ратищем милу правицю в тім місті, де сходяться в лікті м'язи пружисті, з повислою той залишився рукою, смерть свою бачачи близько. Ахіл же, мечем замахнувшись, карк розрубав йому й голову, геть і шоломом откинув. Мозок з хребта його бризнув, і той повалився на землю. Вмить наздогнав він тоді бездоганного сина Пірея, Рігма, що сам із Фракії походив родючого краю. Списа він кинув у нього, і черево мідь розірвала, і мертвим той з повоза впав. Ахіл тоді ратищем вцілив Ареїтоя візничого, що завертав своїх коней. Скинув його з колісниці, і сполохані коні рвонули. Наче в глибоких ущелинах над лісовим сухостоєм буйний лютує пожар, і глибоко хащі палають. Вітер роздмухує полум'я і гонить його перед себе. Так же і за ратищем кидався, скрізь він на Бога подібний, гнав ворогів, убиваючи, і кров'ю земля підпливала. Наче тих широколобих волів селянин запрягає, білий ячмінь на утоптанім добре току молотити, і сиплеться зерно з-під ніг у волів, що йдучи ремигають. Так же і однокопиті
Ахіла відважного коні, мертвих топтали тіла, і щити обагрилися людською кров'ю, і вісь унизу, і поручні круг колісниці, бризки невпинно до них, і від кінських копит долітали, і від обіддя коліс. А Пелід все вперед поривався, прагнучи слави, і в крові незборенні багрив свої руки. Пісня 21. Битва біля ріки. Щойно добігли трояни до броду ріки вирової, до струменистого Ксанту, що Зевс породив несмертельний. Їх розділив там Ахіл, і одних він погнав по рівнині прямо до міста шляхом, де за день перед тим утікали з страхом Ахеї, коли лютував там осяйливий Гектор. Так в сум'ятті утікали й трояни. Глибоким туманом Гера їм путь застелила, щоб стримати їх. Половину ж до срібнохвилої річки і тоней глибоких притис він. Падали в хлань вони шумом великим, і хвилі бурхливо зануртували, і стогін оббіг береги. А трояни з криком пливли тут і там, розбурханим несені виром. Як од навали вогню сарана порятунку шукає, і хмарою мчить до ріки, а дихання вогню нездоланне раптом настигне її, і вся вона падає в воду, так же і гнані Ахіллом мужі, і повози з кіньми, Ксанту глибінь вирову упереміж заповнили густо. Він же, народжений Зевсом, на березі списа облишив, до тамариска його прислонивши, й на Бога подібний кинувсь з одним лиш мечем, і, жорстоке замисливши діло, став докруг себе рубати, і вістрям посічених зойки страшно лунали навколо, і кров'ю вода обагрилась. Як величезним дельфіном сполохані дрібні рибини у потаємних глибинах затоки затишної прагнуть швидше сховатись, а він пожирає, кого лиш настигне. Так і троянські мужі у хлані бурхливої річки крились під кручами, руки свої на убивстві втомивши, з річки Ахіл 12 забрав юнаків ще живими, щоб за Патроклову, сина Минойта, смерть отплатити. Витяг з води їх от страху чмелених, мов оленів юних, руки назад їм скрутив покроєним рівно ремінням, що на собі вони зверху на тканих хітонах носили, і товаришам передав одвести до човнів глибодонних. Сам же до річки вернувся, весь повен жагою убивства. Трапився там Лікаон йому, син Дарданіда Пріама, що вибігав із води, той самий, кого він, напавши, раптом вночі застав у саду його рідного батька і захопив у полон, тоді як той гострою міддю віття смоковниць зрізав молодих для поруччя на повіз. Тут несподіваним лихом Ахіл надійшов богосвітлий. Бранця на Лемнос продав він тоді, збудований гарно, на корабель посадивши, купив його син Іасона, а Етіон із Імбрії, гість, заплативши великий викуп, звільнив і в Арізбу його відіслав богосвітлу. Втікши відтіль, незабаром дістався він отчого дому. З Лемносу так повернувшись, із друзями
Днів 11 він веселивсь, на 12-й Бог його в руки Ахіла раптом оддав, а той його мав до оселі Аїда перепровадити, хоч не хотів він туди відпливати. Зразу ж помітив його прутконогий Ахіл богосвітлий, як без щита і шолома, без списа він зовсім був голий. Все поскидав бо із себе, тікаючи з річки, і потом весь знемагав він, і мліли йому від утоми коліна. З запалом мовив Ахіл до свого відважного духу: «Леле, велике є диво на власні бачу я очі. Знову трояни відважні, яких у бою повбивав я, мають на ясний виходити світ із підземної пітьми, так же, як цей повернувся, уникнувши смертної днини, проданий мною на Лемнос священий, і сивого моря глиб не затримав його, хоч узяв багатьох проти волі. Отже, сьогодні гострого списа мойого зазнає він на собі, щоб довідався я і упевнився серцем, чи він повернеться знов відтіля, чи його не відпустить життєподавча земля, що й сильніших мужів не пускає. Так він, ждучи, міркував, а той до Ахіла бентежно сам наближавсь, щоб коліна з благанням обняти, душею прагнув бо смерті лихої уникнути й чорної кери. Ратищем довгим уже замахнувся Ахіл богосвітлий, щоб його вдарить, а той нахилився, підбігши, й коліна міцно обняв йому, спис пролетів над плечем і уп'явся в землю, порив свій, жадаючи тілом наситити людським. Той же одною рукою, з благанням обнявши коліна, другою міцно вхопив і тримав мідногострого списа, і до Ахілла, звертаючись, слово промовив крилате: «Змилуйся, зглянься, Ахіле, тебе на колінах благаю. Перед тобою бо, паростку Зевсів, благальник достойний. В тебе першого я споживав від дарунків Деметри, в день, коли ти захопив мене в нашім саду врожаїстім, і, відірвавши від батька і від друзів на Лемнос священний, бранця продавши, аж 100 биків ти за мене одержав. Нині ж я втроє б тобі заплатив. Лиш 12 минуло днів, як стільки, зазнавши біди до свого Іліона, я повернувся, і знову мене віддає в твої руки доля лиха. Ненависний, як видно я Зевсові батьку, що в твої руки віддав мене. Коротковічним родила мати мене Лаотоя, дочка староденного Альта, який войовничим правує народом Легелів, владар в Педасі нагірнім, при березі Сатньоаенту. Донька його серед інших Пріама дружиною стала. 2 вона нас породила, й обох ти життя нас позбавиш. Вже одного із нас, богоподібного ти Полідора, в лавах передніх приборкав, уразивши ратищем гострим. Нині й зі мною це станеться лихо. Уже не надіюсь, рук я уникнуть твоїх, якщо Бог їх до мене наблизив. Тож тобі інше скажу я, а ти це прийми в своє серце. Не убивай мене. Гектор, мій брат не єдиноутробний, той, що твого могутнього вбив щиросердого друга. Так до Ахіла з благанням уклінним звертався Пріамів, син світлосяйний, та в відповідь слово почув неласкаве. «Не говори мені, блазню, про викуп, оближ ці розмови, поки
Патрокла ще не настигла смертельна година, серцю моєму було іще любо помилувать часом трої синів, багатьох я, узявши живцем, перепродав. Нині ж тому не уникнути смерті, кого мені прямо в руки віддасть божество біля мурів оцих іліонських. Був би ти хто із троян, чи тим більш із нащадків Пріама. Отже, мій любий, умри. І чого це тобі так тужити? Вмер же Патрокл, а кращий от тебе він був набагато. Що ж, ти не бачиш, який я могутній та ще й уродливий? Славного батька я син, і мати у мене богиня, але й на мене є смерть, і доля чигає всевладна. Буде то вранці уже, чи надвечір, чи саме опівдні, хтось і до мене надійде в бою й відбере мою душу, списом ударивши гострим, чи з лука сягнувши стрілою. Мовив він так, а у того і серце й коліна ослабли. Списа свого уронив і на землю осів, розпростерши руки обидві. Ахіл же свій вихопив меч двоєсічний і коло шиї в ключицю ударив, аж глибоко в тіло гострений меч увігнавсь. Лікаон повалився на землю, ницьма і чорною кров'ю навколо земля обагрилась. Тіло за ноги вхопивши, у річку Ахіл його кинув і, похваляючись слово, до нього промовив крилате: «От ти лежи там між рибами, будуть вони невідчутно кров тобі з рани вилизувать, мати тебе не оплаче, опорядивши на ложі. Скамандр вировий твоє тіло в хвилях своїх понесе, аж у лоно безкрайого моря, граючи в плесах морських. Із чорної вигулькне хлані риба, що білим смачним лікаоновим жиром живитись. Згиньте ж усі, поки ми в Іліон увійдемо священний. Я женучи вас, а ви, утікаючи швидко від мене, не допоможе й потік вам, що в вирі сріблястому котить хвилі свої, хоч би й скільки биків винесли йому в жертву, і коней живими у вир йому кидали однокопитих. Всі ви загинете долею злою й заплатите вповні і за Патроклову смерть, і за чорну загибель Ахеїв, що біля бистрих човнів, як мене не було, ви побили». Мовив він так, і розгнівавсь, потік своїм серцем сильніше, в мислях почав міркувать, богосвітлого, як би Ахіла змусити бій припинить, от троян одвернути загибель. Син же Пелеїв тим часом із списом своїм довготінним Астеропея настиг, віддать його прагнучи смерті. Сином той був Пелегона, якого на світ породили Аксій широкотечійний, і Акесамена, державця, старша дочка Перібоя. Він з нею з'єднався в коханні. Кинувсь до нього Ахіл, а той, гострі два держачи списи, вийшов із річки назустріч. Уклав йому в серце відвагу Ксант у гніві тяжким за загублених воїнів юних, що вздовж ріки повбивав їх без жалю Ахіл прутконогий. Тож, як один на одного, йшовши, зійшлись вони близько, перший промовив тоді прутконогий Ахіл богосвітлий: «Хто із яких ти мужів, що посмів мені вийти назустріч? Діти бездольних, усі, хто з моєю відвагою стрівся». У відповідь мовив йому осяйливий син Пелегонів: «Духом великий Пеліде,
навіщо про рід мій питаєш? Я із Пеонії, буйно родючої, дального краю, воїв пеонських при довгих списах я привів із собою. Вже 11-й день, як прибув я до стін Іліона. Рід же мій Аксій почав, що потоком широким струмує, Аксій, що кращої річки й немає у цілому світі. Він списоборця родив Пелигона, від нього ж, як кажуть, я народивсь. Повоюймо ж тепер, світлосяйний Ахілле. Так він з погрозою мовив, і зразу ж Ахіл богосвітлий ясен підняв Пеліонський, двома в нього кинув списами. Астеропей, бо був на обидві руки боєздатний. Списом одним йому в щит він ударив, проте не пробивши того щита, перешкодило золото, Божий дарунок. Списом же другим Ахіллові він на правиці подряпав лікоть, і чорная бризнула кров. Та жадливе до тіла ратище гостре над ним, пролетівши, у землю вп'ялося. Зразу ж тоді і Ахіл, бистролетний свій ясен піднявши, в Астеропея метнув, щоб життя його тут же позбавить. Схибив проте він і вцілив у берег ріки крутобокий. До половини встромився в те урвище спис ясиновий. Сам же Пеліт від стегна свій вихопив меч гостролезий і на троянина кинувсь. Та марно вже той намагався вирвати з кручі рукою могутньою ясен Ахілів. Тричі його він розхитував, прагнучи вирвати з ґрунту, тричі втрачав свою силу. Вчетверте хотів він зігнути і пополам розламать ясиновий спис Еакідів. Тільки ж раніше Ахіл в нього вирвав мечем його душу. В черево біля пупка він поцілив його, і на землю вилились нутрощі всі, і позбувсь він дихання, і пітьма очі йому вповела. Ахіл до грудей його кинувсь, весь обладунок зірвав, і так, похваляючись, мовив: «Так і лежи, змагатись з потомком могутнього Зевса, навіть нащадкам потоку бурхливого все ж непосильно. Ти говорив, що від Бога ти широкохвилого родом, я ж від великого батька Кроніда походженням гордий. Від Еакіда Пелея, бо я народився численних володаря мірмідонян. Еак же від Зевса походить. Скільки могутніший Зевс за потоки, що в море збігають, стільки могутніший Зевса потомки, ніж діти потоків. Перед тобою великий потік, якби міг, то за тебе він заступився б, та з Зевсом Кронідом змагатись нелегко. З ним не зрівняється ні Ахелой течією могутній, ні океану ріки, глибохвилої сила велика, що випливають із нього і ріки, і море широке, води потоків, джерел, і струмків, і криниці глибокі. Але жахається й він, блискавиці великого Зевса, і грому страшного, коли той з небесних висот загрукоче. Так він сказав, і мідного списа із урвища вирвав. Астеропея ж, дихання позбавивши, кинув лежати в чистім піску, де чорная хвиля його заливала. Риби в'юнисті у гри навколо в воді метушились, тлустощі жирні із нирок його обгризаючи смачно. Сам же Ахіл до пеонів вирушив
збройно-комонних, що полохливо уздовж вирової ріки утікали, щойно побачивши, як з них найкращий у січі, жорстокий, впав від руки і меча безпощадного сина Пелея. Далі він ще Терсілоха і Мідона убив, а Стіпіла, Монеса і Трасія, з ними ж і Енія та Офелеста. Ще багатьох повбивав би пеонів Ахіл прутконогий, та розгнівавсь на нього потік тоді глибохвилий. Постать, прибравши людську, і гукнув із глибин буйнохвилих: «Гей ти, Ахілле, від інших сильніший, в зухвальстві жахливий, більше за всіх, тобі завжди богове сприяють безсмертні. А як Кроніон Троян тобі видав тепер на поталу, в поле жени їх од мене, і справу чини там жахливу. Повні бо трупів мої привабливо лагідні води, і течій своїх я не можу пробить до священного моря, трупами стиснутий в гирлі, а ти все зухвало вбиваєш. Годі уже! Перестань! Мене жах обіймає, владарю!» Відповідаючи, мовив до нього Ахіл прутконогий: «Хай буде так, як сказав ти, паростку Зевсів, Скамандре. Знищення ж високодумних троян не раніш припиню я, ніж заженув Іліон їх, і в битві поміряю сили з Гектором. Він подолає мене, чи його я здолаю». Мовив цей знов за троян. Він узявся на Бога подібний. До Аполлона звернувся, потік тоді глибокохвилий: «О, срібнолукий, дитино Кронідова, що ж ти наказу Зевса не слухаєш? Він же тобі заповідував пильно, ставши при війську троян, боронити їх, поки не зійде сутінь вечірній пітьмою, ниви родючі не вкриє». Так він сказав. Ахіл тоді списом славетний зіскочив з кручі всередину хвиль, і знялись вировим вони валом. Ринув потік течією бурхливою, і безліку мертвих вою поніс, що лежали їх купи Ахілом убитих. Трупи на сушу потік викидав, ревучи, наче бик той оскаженілий, живих же, рятуючи з течій струмистих, у вировій глибочині укрив у безодні прозорій. Хвиля страшна круг Ахіла з бурхливим напором знялася і тяжко ударила в щит його. Він на ногах своїх дужих встоять не міг, і зав'яз пишнолистий, великий, вхопившись міцно руками своїми, він дерево вирвав з корінням. Раптом звалилася круча, і хвилю покрило струмисту віття густе, бо в'яз загатив усю річку собою. В воду, звалившись, Ахіл з глибочині підвівсь вирової, страхом охоплений, скочив на ноги швидкі й по рівнині бистро помчав, але Бог потоку великий од нього не відставав, весь стемнівши, підвівсь бойовий він спинити, запил ясному Ахілові і згубу троян одвернути. Зразу ж отскочив Пелід на відстань списового лету, швидкістю схожий своєму із ловчим орлом чорнокрилим, що між летючих птахів наймогутніший і найбистріший. Схожий з орлом, він умкнув, лиш озброєння мідне на грудях страшно брящало. Від течій, з камандру тікаючи, швидко біг він, та вслід йому мчав і потік із оглушливим ревом, як садівник, що з криниць
темноводних спрямовує струмінь в сад плодоносний, щоб кожну зросити у ньому рослину, заступа взявши між грядок, рівчак от сміття очищає, і набігає вода, і дрібні камінці за собою, шумно дзюркочучи, котить по схилові плідного саду і обганяє того, хто течію чисту проводив. Так і Ахіла тепер, хоч який він швидкий та проворний, бурний потік настигав, боги набагато сильніші. Скільки разів намагавсь прутконогий Ахіл богосвітлий встояти проти води, щоб узнать, чи не всі вже погнались вічні богове за ним, що в широкому небі домують, стільки ж і Зевсом напоєних хвиль вирового потоку вал величезний на плечі Ахілові падав, з очаю вище підскакував він, та, бурхливо розлившись навколо, з ніг його вал той збивав і пісок виривав під ногами. І став тут благати Ахіл, на широке поглянувши небо. Зевсе, наш батьку, невже бо не зглянеться хто із безсмертних і не врятує мене від потоку? Все потім я стерплю, із небожителів передо мною ніхто так не винен, як моя матінка Люба, що лжею мене ошукала. Тож говорила вона, що під муром троян міднобронних від бистролетних лише Аполонових стріл я загину. Чом не убив мене Гектор із воїв тутешніх найкращий? Доблесний муж подолав би, і доблесний гідно поліг би. Нині ж безславною смертю доводиться тут загибати, як свинопас молодий у буянні осінньому річки, що понесла його тільки-но, став її в брід переходить. Так говорив він, і враз підійшли Посейдон і Афіна, та біля нього спинилися, людську прибравши подобу. Рук доторкнулись руками і словами його утішали. Став тоді так Посейдон говорити землі потрясатель: «Сину Пелеїв, не дуже лякайся і не бійся нічого. Є неабиякі в тебе за згодою Зевса самого з-поміж богів оборонці, я сам і Паллада Афіна. Доля тобі не судила загинуть у хвилях потоку. Він незабаром отступить от тебе, побачиш ще й сам ти. Слушну пораду тобі ми дамо, якщо хочеш послухать. Рук не складай у бою, обопільно однаково грізнім, поки за мур Іліона славетний троян позагониш, що утікають зі страхом, а в Гектора подих однявши, до кораблів повертайся, дамо тобі славу здобути». З цими словами обоє вони до безсмертних вернулись. Він же, бадьорості, змови тієї набувши, подався вмить на рівнину, усю її геть заливало водою. Плавало в хвилях багато озброєння гарного й мертвих тіл юнаків. Ахіл же, підносячи високо ноги, прямо йшов проти нурту, і не міг його стримать широкий плин течії. Міць у нього велику вдихнула Афіна. Але не зменшив напору Іскамандр, і проти Пеліда гнівом ще більшим скипів, і хвилю ще вищу на нього, знявши словами такими, ріку Самоента покликав: «Брате мій любий, удвох подолать цього мужа могутність конче нам треба, бо скоро Пріамове місто велике він поруйнує, в бою проти нього не встоять трояни. Допоможи ж мені швидше, з-під гірних джерел і поточин, ложе глибоке наповни, бурхливу здіймаючи хвилю,
Хай невгамовною повінню рине й несе деревини, з гуркотом котить каміння, й здолаємо дикого мужа, що пересилює всіх і з безсмертними хоче рівнятись. Не допоможе, гадаю, ні врода йому, ані сила, ані озброєння гарне. Усе бо в глибокій безодні тванню засмоктане вгрузне. Його ж я з самого прикрию ринню морською, а зверху піску ще велику насиплю купу, щоб навіть костей Ахілових люди ахейські не позбирали. Під тванню такою його я сховаю. Це ж йому буде й могила, і не треба вже буде Ахеям пагорб над ним насипать і землі віддавати останки. Мовивши це, на Ахіла метнувсь він, здіймаючи хвилю, з ревом шумуючи піною і кров'ю, і трупами мертвих. Високо вгору знялася напоєна Зевсом багряна хвиля, готова поглинути славного сина Пелея. Злякано скрикнула Гера, тоді, боячись за Ахіла, щоб не втягнув у свій вир потік його глибокохвилий. І до Гефеста вона, свого любого сина, звернулась. «Встань, кривоногий, дитя моє, силами в битві з тобою, гідним помірятись ми вирового вважаємо Ксанта. Вийди на поміч мерщій, розпали своє полум'я буйне». З заходу кликнуть Зефіра, і з півдня бурхливого Нота йду я, щоб грізною бурею з моря вони налетіли, і, неугасний роздмухавши пломінь, і голови й зброю геть спопилили троянам. А сам ти над берегом Ксанту винищ дерева і кинься на води з вогнем. Не піддайся ані солодким потока словам, ні суворим погрозам. І не спиняй свого шалу, аж поки сама тебе, лунко, я не покличу, тоді лиш погасиш вогонь безустанний. Так говорила, і Гефест роздмухав палаючий пломінь. Спершу вогонь запалав на рівнині, і безліку мертвих воїв спалив, що лежали їх купи Ахілом убитих. Висохла всюди рівнина, і знітились води прозорі. Мов би осінній борей, що дощами зволожену ниву сушить раптово на радість тому, хто її обробляє. Висохла так навколо рівнина, і воїнів мертвих трупи згоріли. На річку він полум'я кинув яскраве, і зайнялися вогнем тамариски, і в'язи, і верби. Взявся і лотос вогнем, і рясні очерети, і латаття. Все, що густо круг течій струмистих ріки проростало. Риби й в'юни, знемагаючи, ці в вировій глибочині, ті в течії струменистій, туди й сюди метушились, подихом биті палким велемудрого бога Гефеста. Взявся вогнем весь потік і, озвавшись до нього, промовив: «Ні, Гефесте, ніхто із богів проти тебе не встоїть. Годі й мені у бою з вогнедишним тобою змагатись. Киньмо борню, хай троян, хоч і зараз Ахіл богосвітлий вижене з міста. Навіщо б я їх боронив та змагався?» Так говорив він весь в полум'ї, і світлі кипіли вже хвилі, як над великим вогнем розігрітий котел закипає з салом розтопленим вепра, якого як слід годували. Дрова палають сухі, і сало в котлі аж клекоче. Так же і хвилі потоку палали, й вода клекотіла. Став він і плинути далі не міг, знеможений жаром, що велемудрий ним дихав Гефест, і з благанням до Гери
Врешті звернувся потік, і слово їй мовив крилате. Геро, чому серед інших богів лиш на мене одного? Син твій розгнівався. Перед тобою не стільки я винен, скільки інші богове, що стали троянам на поміч. Можу, бо я, якщо так, ти накажеш її припинити. Хай же припинить і він. Крім того, тобі я клянуся, згубної днини од війська троянського не одвертати. Навіть коли б ненаситним охоплена полум'ям Троя вся запалала в огні, що його запалили Ахеї. Тільки-но Гера богиня почула це білораменна, мовила так до Гефеста, вона свого любого сина. Годі, Гефесте, дитя моє славне, адже не годиться Бога безсмертного кривдити нам задля смертного люду. Так говорила, й Гефест вогонь погасив божественний. Хвилі назад повернулись до течій своїх струменистих. Як вгамувалася Ксантова сила, обидва негайно бій припинили, хоч сердилась Гера, а стримала зваду. Та серед інших богів учинилася раптом страшенна звада. Серця з їх грудей поривались у сторони різні. З шумом великим зіткнулись вони, аж земля застогнала, і небо велике вгорі загриміло. З висот олімпійських Зевс їх почув, і радістю серце у нього заграло в грудях, коли він побачив, як битись богове зійшлися. Довго вони не вагалися. От розпочав тоді битву щитопробивний Арей. Із мідяним ратищем перший кинувся він на Афіну, і слово їй мовив лайливе. Знову ти, мухо собача, на зваду богів підбиваєш. Горда й зухвала, куди завела тебе високодумність. Не пам'ятаєш хіба, як сина Тідея підбила, ранить мене, а сама спрямувала свій спис проти мене і перед очима усіх пройняла мені тіло пригарне. Нині ж за вчинене зло сподіваюсь тобі відомстити. Мовлячи так, по страшній, отороченій пишно егіді, що не проб'є її Зевсова блискавка, тяжко ударив. В неї Арей, закривавлений списом, ударив великим. Трохи назад отступивши, камінь схопила Афіна, чорний, великий, пощерблений. За давнини його в поле ціла громада людей прикотила межу позначати. Вцілила в шию Ареєві ним і всю міць одібрала. Впавши, він вкрив 7 пелетрів, скупав у пилюці волосся, брязнула зброя на нім. Засміялась Паллада Афіна і з похвальбою до нього промовила слово крилате. Дурню, то й досі не знав ти, наскільки міцніша твоєї сила моя, що зважився нині зі мною рівнятись. Матері так ти своєї спокутуєш врешті прокльони. Лиха наслала вона тобі в гніві за те, що Ахеїв кинув і став ти до помочі високомудрим троянам. Мовивши це, одвернула Афіна ясні свої очі. Вчас той Арея, що тяжко стогнав, Афродіта за руку Зевсова донька взяла, і з натугою він опритомнів. Щойно це Гера, богиня, побачила білораменна, зразу ж вона до Афіни промовила слово крилате. Горе нам Зевса, егідодержавця, незборена доню.
Знову ця муха собача веде людовбивцю Арея крізь колотнечу жорстокого бою. Жени її далі. Мовила так і побігла Афіна, радіючи серцем, і Афродіту, догнавши, ударила в груди рукою дужою. В тої ж і любеє серце й коліна зомліли. Разом лежали обоє вони на землі многоплідній. І з похвальбою Афіна промовила слово крилате: «От якби й інші богове, що стали троянам на поміч, вийшовши разом на бій проти мідянозбройних ахеїв, стійкі й відважні так само були, як ота Афродіта, що проти сили моєї змагатись прийшла за Арея, то із цією війною давно б уже ми покінчили, і Іліон зруйнували б пригарно збудоване місто». Так, промовляючи, Гера всміхнулася білораменна. До Аполлона звернувсь тоді дужий землі потрясатель: «Фебе, чому це ми осторонь бою? Хіба це нам личить в час, коли б'ються вже інші? Була б нам ганьба до Олімпу в Зевсову міднопорогу оселю без бою вернутись. То починай же, ти віком молодший, мені ж починати буде негарно, і родився я раніш, і досвідчений більше. Блазню дурний ти із серцем безпам'ятним, ти ж і забути встиг уже, скільки ми лиха зазнали навкруг Іліона серед богів лиш одніми, коли повелінням от Зевса Лаомедонту зухвалому на рік служити взялися. За договірну платню і він почав нам накази давати. Я для троян тоді мур поставив навколо їх міста, дуже красивий, широкий, щоб місто було неприступне. Ти ж, Аполлоне, узявся повільних биків круторогих пасти на зритих ярами узгір'ях лісистої Іди. А як минув уже рік, і щедротні на радощі ори виплати час принесли, платню силоміць нам затримав Лаомедонт навісний і з погрозами нас отпровадив. Руки й ноги над ними погрожував нам він зв'язати, міцно і на острів далекий продати обох у неволю. Мав він і вуха обом нам одрізати гострою міддю. Так ми від нього з обуреним серцем назад подалися, гнівні за той заробіток, що він обіцяв та не дав нам. Ти ж його людові ласку являєш свою і не хочеш нині подбать, щоб загинули високомудрі трояни смертю лихою, а з ними їх діти й шановні дружини. Відповідь мовив йому владар Аполлон дальносяжний: «Мабуть, землі потрясателю, й сам ти мене б нерозумним визнав, якби я з тобою змагатись почав за нужденних, смертних, що, мов зеленіюче листя, сьогодні безжурно повним буяють життям, годуючись ниви плодами, завтра ж марніють і гинуть. Отож припинімо негайно зваду між ними оцю, хай люди самі побоюють». Мовивши це, він назад повернувся. Було йому сором з батьковим битися братом, піднявши на нього правицю. Та його рідна сестра Артеміда, володарка звірів, з гнівом великим до нього промовила слово лайливе: «Що, дальносяще, тікаєш? Готовий лишити звитягу всю Посейдонові йти і віддать незаслужену славу? Нащо, дурню, оцей тобі лук непотрібний, як вітер? Щоб я надалі не чула від тебе у батьківськім домі слів похвальби, як раніше траплялося в колі безсмертних,
ніби спроможний ти й справді в бою з Посейдоном змагатись. Мовила так, але Аполлон не сказав їй нічого. І поважна Зевса дружина, палаючи гнівом, на стрілометну богиню напала із словом лайливим: «Ах, безсоромна ж ти, суко! То вже й проти мене посміла стати. Але тобі важко зі мною змагатися буде, хоч луконосна ти й серед жінок тебе Зевс, як левицю, настановив і вбивати, яку б не схотіла, дозволив. Краще по горах на звірів тобі лісових полювати, оленів диких стрілять, ніж із дужчим за тебе змагатись. А як захочеш боротись, то знатимеш скоро, наскільки слабша од мене, щоб мірятись силами й сміти зі мною». Мовила так і лівицею, в неї обидві схопила руки при кистях, правицею ж лук Артеміди зірвавши, з пліч її била по вухах богиню зі сміхом глузливим. Ця ухилялась всіляко, та стріли розсипались бистрі. Ледь із плачем утекла Артеміда, неначе голубка, що від ненатлого яструба в нетрі скелясті умкнувши, скрилася там, де від нього загинути їй не судилось. Так із плачем утекла і Артеміда, свій лук залишивши. Світлий дозорець Гермес до Лето тоді слово промовив: «В битву з тобою, Лето, я не буду вступать. Небезпечно бій починати з дружинами Зевса, що хмари збирає. Отже й ти між безсмертних богів похвалятися можеш, ніби могутньою силою вже і мене подолала». Мовив він так, а гнутого лука і стріли, що з вихром порозсипалися в поросі, всюди Лето позбирала. Все позбиравши, богиня за донькою вслід подалася. Та ж до Олімпу пішла, в мідноковану Зевса оселю, вся у сльозах Артеміда, на батьківські сіла коліна, і шати нетлінні на ній трепетали. Дочку свою любу Зевс пригорнув і спитав, до неї всміхнувшись ласкаво: «Хто з уранідів даремно зневажив тебе, моя люба донечко, начебто явно ти лихо якесь учинила?» Відповідь мовить вінками уквітчена діва мислива: «Скривдила, батьку, дружина твоя мене білораменна Гера, що всі через неї в безсмертних незгоди і звади». Так між собою вони розмову провадили щиру. Феб Аполлон після того подавсь у Трою священну. Він потерпав, щоб мурів міських, побудованих гарно, всупереч долі сьогодні ж таки не розбили Данаї. Решта богів вічно сущих тоді на Олімп повернулась, сповнені гніву одні, а інші, пишаючись вельми, і посідали навкруг темнохмарного батька. Ахіл же воїв троянських і коней разив тоді однокопитих. Так же, як густо клубами здіймається в небо широке дим от пожару у місті, що гнівні боги запалили, завдаючи всім труда і багато кому ще й печалі, так і троянам Ахіл завдавав і труда, і печалі. В час той старезний Пріам на башті стояв божественній. Бачив Ахілла він велетня, як перед ним утікали, гнані жахом трояни, тож опору більше чинити вже не могли вони. З вежі зійшов він, ридаючи тяжко, і воротарям велеславним
під мурами скупченим крикнув: «Брами, мерщій, відчиняйте, та навстіж тримайте їх, поки геть повтікають до міста трояни. Ахіл уже близько і гонить шалено їх. Видно, біди не минуть нам сьогодні. А як за муром укрившись, полегшено зможуть зітхнути. Брами відразу замкніть, на вправлені щільно запори. Вельми боюся, щоб муж цей страхітний до міста не вдерся». Мовив він це, і одімкнули всі брами, зняли всі запори. Світло відкрили вони втікачам, і вийшов назустріч Феб Аполлон, щоб страшну от троян одвернути загибель. Ті ж до високого муру міського пилюкою вкриті, з сильною спрагою палені, всі стрімголов із рівнини мчали, гнав списом Ахіл їх шалено, і невпинно кипіло люттю в нім серце могутнє, і прагнув він славу здобути. Високобрамну взяли б тоді Трою, синове ахейські, коб не сам Феб Аполлон додав Агенорові духу. Син богосвітлий то був Антенора, міцний, бездоганний, в серце снаги надихнув йому Феб, а сам біля нього став, прихилившись до дуба, густою окритий імлою, щоб одвернути од нього ненатлої смерті обійми. Той же лишено Ахілла, побачивши городоборця, став у чеканні, і серце страшенно йому колотилось. Мовив тоді він до себе, відважним обурений духом: «Горе, якщо утікать від Ахіла могутнього стану, тим же шляхом я, яким усі інші біжать полохливо, швидко мене дожене він, і карка зітне боягузу. А коли їм я надам в сум'яті утікати безладно перед Пелідом, а сам в інший бік побіжу від цих мурів по Іллінойській рівнині, аж поки дістанусь до Іди, та між ярами її в гущині лісовій заховаюсь, а як уже звечоріє, у світлій скупаюся річці, з тіла вмию весь піт, і назад в Іліон повернуся. Нащо, проте, цими мислями любе тривожити серце? Раптом помітить мене він, як з міста помчу по рівнині, кинеться наздоганяти, услід побіжить і настигне. Не пощастить тоді кер мені і смерті уникнути злої. Видимо, цей чоловік серед інших людей найсильніший. А чи не вийти мені із ним перед містом зустрітись? Мабуть, і в нього тіло для гострої міді вразливе. В ньому одна лиш душа, і люди його називають смертним, але вшанував його славою Зевс громовладний. Мовив, і зібраний весь дожидав він Ахіла, й відважне серце його поривалося битись і збройно змагатись. Наче пантера з гущавини лісу виходить сміливо, мужеві взустріч мисливому, і серце її не жахнеться, і не злякається, хоч би почувши і псів валування, хоч би й забігши вперед, її влучить мисливий стрілою, навіть і пройнята списом вона не втрачає відваги в серці і рветься або подолать, або мертвою впасти. Так Антенора славетного син Агенор богосвітлий не захотів утікать, не помірявши сили з Ахілом. Виставив перед собою він щит на всі боки округлий, списа в Ахіла націлив і голосно крикнув до нього:
Мабуть, велику надію ти мав, світлосяйний Ахілле, місто відважних троян сьогодні ж таки зруйнувати. Дурню, багато нещасть вам випаде ще через Трою. Знайдеться в нашому місті багато ще воїв могутніх, щоб, захищаючи любих батьків і дружин із дітками, наш Іліон боронить. Тут тебе твоя доля настигне, хоч войовник ти й завзятий, і навіть твій вигляд жахає. Мовив, і гострого списа, важенного, кинув рукою, втрапив, не схибивши спис, у голінку тому під коліном, аж заврящала жахливо нова наголінниця кута з олова. Ратище мідне пробити її не здолало і набік відскочило. Божий дарунок став на заваді. Зразу ж тоді богорівного вдарив Пелід Агенора списом, та славою вкритись йому Аполлон не дозволив. Вихопив з бою густим Агенора, укривши туманом, і неушкодженим дав йому з битви жорстокої вийти. Сам же Пеліда лукавством одвів от троян дальносяжець. На Агенора, із вигляду ставши у всьому подібним, кинув стікать од Ахіла, а той став його доганяти. Довго він гнався за ним по широкому полю пшеничнім, тиснучи вбік, де глибоко хвилий скамандр протікає. Трохи попереду біг Аполлон, все заманював ближче, і наздогнати його щохвилини Ахіл сподівався. Інші ж трояни тим часом жаданого міста добігли натовпом цілим, і втеклими зразу наповнився город. З них вже ніхто не насмілювавсь більш поза мурами міста інших чекать, щоб дізнатися, хто від біди врятувався, хто залишився убитий. І хвилею всі утікали в город, кого лиш могли донести туди ноги й коліна. Пісня 22. Убивство Гектора. Наче сполохані лані, трояни, добігши до міста, піт обтирали і спрагу питтям вдовольняли жагучу. Мовчки до визубнів муру схилившись, тим часом Ахеї вже із щитами на плечах підходили близько до муру. Гектор же з губною долею скутий один залишився під Іліоном самим, недалеко від скейської брами. До Пелеона з таким Аполлон тоді словом звернувся: «Що ж це ти, сину Пелеїв, так швидко за мною женешся? Смертний за Богом безсмертним. Ти, мабуть, того і не знаєш, що не людина, а Бог я, і так розлютився шалено. Навіть не дбаєш про битву з троянами, що утікають з жахом до міста свого, а ти лише час тут марнуєш. Не сподівайся убить мене, смерті, бо я непідвладний». Гнівом охоплений так Ахіл відповів прутконогий: «Ти ошукав, дальносяще, мене із богів найхитріший, вдаль заманивши від мурів. Без тебе троян ще багато гризли б тут землю зубами, назад в Іліон не вернувшись. Ти мене слави позбавив великої, тож врятувати легко троян тобі, помсти в майбутньому ти не боїшся, хоч на тобі навіть сам я помстився б, якби моя сила». Мовивши так, до міста він вирушив повен одваги, мов би із повозом кінь,
що в гонах бере нагороду, ледве з землі доторкаючись, легко летить по рівнині, ступнями так безустанно Ахіл миготів і коліньми. Перший Пріам староденний Ахіла помітив очима, як по рівнині той мчав і сяяв озброєнням мідним, наче зоря, що наприкінці літа виходить на небо і сяє яскраво між зір, незліченних у темряві ночі. Псом Оріона з зорюту блискучу в людей називають. Найяскравіша вона, але знаком бува лиховісним, і вогневицю виснажливу людям нужденним приносить. Так же і мідь у героя, що мчав, на грудях блищала. Заголосив староденний і, високо руки піднявши, по голові себе бив і, стогнучи любого сина, голосно став він благати, а той перед брамою Трої все ще стояв рішучості, повен з Ахіллом змагатись. Руки до сина простягши, старий йому жалісно мовив: «Гекторе, любе дитя, не чекайте цього чоловіка сам наодинці, бо стрінеш загибель свою незабаром. Сином Пелея подоланий, він набагато сильніший, ревний занадто, коли б він безсмертним так само був любий, як і мені його пси і коршаки б незабаром терзали в полі, і скорбота страшна одлягла б од мого тоді серця. Тож багатьох одібрав він у мене синів благородних, вбивши або у полон, їх на острів далекий продавши. Навіть і зараз я серед троян, що вернулись до міста, двох не побачив синів: Лікаона і з ним Полідора, що Лаотоя, жінок володарка, мені породила. А як живі вони в стані ворожому, їх незабаром міддю і золотом викупим ми. Цього в нас багато. Досить за донькою Альт дарував мені старець славетний. А як померли вони і зійшли до оселі Аїда, смуток огорне мене і матір, що їх породила. Інші ж троянські осельники, той відчуватимуть смуток дуже недовго. Лиш ти б не загинув, Ахілом підтятий. Отже, дитя моє, в мури війди, щоб трояни троянок урятувати й не дати великої слави зажити сину Пелея, та й милого б сам ти життя не позбувся. Зглянься й на мене, бездольного. Нині, бо я безталанний, мислю ще, завтра ж пошле мені батько Кронід. На порозі старості долю жахливу, і багато я лиха побачу. Любих загибель синів, і дочок загнання в неволю, їхні сплюндровані спальні, маленьких діток нерозумних, в несамовитості дикій об землю розбиваних люто, та невісток, полонених руками ахеїв жадливих, а наостанку й самого мене під дверима вхідними хижі терзатимуть пси, коли, вдаривши гострою міддю, хтось мені груди пройме і вихопить душу із тіла. Пси з підворіття, що сам при своєму столі годував я, крові моєї нап'ються, і аж одурівши від неї, перед дверима розляжуться. Це юнакові не сором, в битві наклавши життям під ударами гострої міді, мертвим лежати, бо весь він прекрасний, хоч десь би й розкрився. А як чоло посивіле в убитого старця та сиву, борду й тіло його неприкрите пси оскверняють, що жалюгідніше може для смертної бути людини? Так староденний благав і, вхопивши волосся руками, рвав із чола свого Гектора, серця проте не схилив він. І мати його заридала, рясні проливаючи сльози,
лоно рукою відкрила, а другу на груди поклала і, проливаючи сльози, промовила слово крилате. «Змилуйся, Гекторе, сину мій, зглянься на матінку рідну, що твої сльози колись оцими грудьми гамувала. Сину мій любий, згадай це, і з ворогом лютим змагайся тільки з-за муру. Один не виходь перед лави передні, ревний занадто, як вб'є тебе він, то на смертному ложі. Вже не оплачу ні я тебе, любе дитя, моя парость, ані дружина із посагом щедрим. Тебе лиш далеко біля аргейських човнів шматуватимуть пси прутконогі». Так і сльозами обоє вони свого любого сина палко благали, та Гектора серця проте не схилили. Велетня ждав він Ахіла, що вже наближався до нього, як подорожнього хижий дракон у лігві гірському чатує, зілля наївшись отруйного і хижої сповнений люті, і, причаївшись із лігва свого визирає страшливо, так же і Гектор стояв, охоплений запалом буйним, щит осяйний, до виступу вежі іззовні схиливши, мовив тоді він до себе, відважним обурений духом: «Горе мені, якщо я за цей мур чи за браму сховаюсь, Полідамант мене перший образливим словом зустріне, що він до міста Троян одвести мені радив раніше, в ніч ту злощасну, як вийшов до бою Ахіл богосвітлий. Я ж не послухав його, а було б набагато це краще. Нині ж, коли стільки люду своїм погубив я безглуздям, сором мені і троян, і троянок у довгім одінні, щоб не закинув хто-небудь із них тоді гірший од мене. Гектор наш люд погубив, на свою покладаючись силу. Так говоритимуть, тож набагато було б мені краще, як не в двобої здолати Ахіла і звитяжно вернутись, то від руки його славну загибель прийнять перед містом. Чи, може, краще на землю шолом важенний покласти, і щит свій опуклий, і гострого списа до муру схиливши, і з бездоганним Ахіллом, Пелеєвим сином зустрітись, і обіцяти віддати Атрідам Єлену, і вернути всі скарби, що їх Олександр у човнах крутобоких до Іліона привіз, що й було, то й звали початком, це повернути Атрідам. Крім того, із військом ахейським всі поділити скарби, заховані в нашому місті. Зобов'язав би й старішин троянських я клятвою потім, не затаївши нічого, на дві поділити частини всі ті скарби, що має їх наше уславлене місто. Нащо, проте, цими мислями любить тривожити серце? Ні, не піду до Ахіла. Моїх він благань не вшанує, і без усякого жалю і сорому, наче ту жінку, вб'є мене голого, щойно я з себе озброєння скину. Нам не годиться від дуба і каменя з ним починати марну розмову, неначе тій дівчині та юнакові, що ніжну провадять розмову. Краще нам збройно для бою рішучого швидше зійтися. Будемо бачить, кому із нас славу воздасть олімпієць. Так міркував він і ждав. До нього Ахіл наближався, мов Еніалій, арей войовничий в шоломі гривастім. Ясень страшний пеліонський
На правім рамені у нього злегка похитувавсь, мідь його зброї блищала світлистим сяєвом вогню чи промінням яскравого сонця на сході. Гектор же щойно побачив, його затремтів. Не посмів він ждать його й кинув стікать за собою, лишаючи браму. Слідом погнався Пелід, на швидкі покладаючись ноги, так же, як сокіл у горах, з пернатих усіх найбистріший, легко під хмарами гонить сполохану горлицю дику, й мечеться там на всі боки, а сокіл із клекотом хижим швидко її настигає, здобичі, прагнучи серцем. Рвавсь так Ахіл уперед, та вздовж Іліонського муру, з трепетом Гектор, тікаючи, дужими рухав коліньми, мимо дозорного пагорба і смоков, овіяних вітром, бігли вздовж муру міського, обидва шляхом вони битим, до струменистих джерел вже добігли вони, дві криниці, витоки звідти дають, течії вирового скамандру. Теплою перша струмує водою і завжди парує, хмара над нею густа, як дим лісового пожару, друга ж і влітку холодним, як лід, струменіє потоком, наче той град крижаний або снігу завія студена. Поряд із ними просторі, обкладені каменем гладко, гарні водойми, що в них блискуче вбрання своє мили, жони прекрасні хоробрих троян та їх доньки вродливі, в мирні часи, як сюди, не приходили вої ахейські. Мимо промчали вони, той рятуючись, той здоганявши. Сильний попереду мчав, настигав же, як вихор багато, дужчий за нього, не бик бо жертовний, не шкура бичача, ціллю була їм, як це в бігових перегонах буває. Тут же йшлося за Гектора душу в покірника коней, як в бігових перегонах, змагання мету обминувши, однокопиті приносяться коні, і їх жде нагорода, мідний триніг або жінка на шану померлого мужа. Так вони тричі оббігли навколо Пріамове місто, в дужім бігу аж стали дивитись на них і богове. Отже почав тоді мовити батько людей і безсмертних: «Горе на власні очі, я гнаного круг Іліона, любого воїна бачу. Журбою за Гектора тяжко серце моє засмутилося. Скільки биків круторогих він на ущелинах іде, у верхів'ях і в високоверхій Трої мені попалив. Сьогодні ж Ахіл богосвітлий гониться швидко за ним круг священного міста Пріама. Отже, богове, подумайте і пильно тепер обміркуйте, чи врятувати від смерті його, чи дозволить Пеліду все ж подолать його, хоч він великою доблестю славен». Відповідь мовить богиня йому ясноока Афіна: «Батечку наш темнохмарний, о що ти сказав, громовладче? Смертного мужа, якому давно вже приречена доля, від неминучої смерті хотів би ти все ж увільнити. Дій, як волієш, та ми, усі інші боги, з цим не згодні». Відповідаючи так, їй сказав на це Зевс хмаровладний: «Трітогенея, дитя моє любе, не бійся, хоч часом і не ласкаво я мовлю, до тебе я завжди прихильний. Зробиш, як розум підказує, хай тебе це не спиняє». Те, що він мовив Афіні, було і самій їй до серця. Кинулась швидко вона
із високих вершин олімпійських. А прутконогий Ахіл безустанно за Гектором гнався, наче на оленя юного пес по узгір'ях полює, вигнавши з лігва й жене по ярах та ущелинах диких, той хоч умкне на хвилину, у хащах густих затаївшись, пес по сліду його знайде й женеться за ним, поки схопить. Так від Пеліда не міг прутконогого й Гектор умкнути. Скільки не кидався він, щоб дарданської брами добігти і заховатись під захистом міцно збудованих мурів, де б і трояни його захистились, стріляючи зверху, стільки й Пелід забігав наперед і на голу рівнину, знов одганяв його, сам же міської тримався твердині. Як у вісні не впіймать чоловікові іншого мужа, ані цей утекти, ані той наздогнати не може, так ні настигнуть Ахіл, ані Гектор не міг і умкнути, як пощастило б от Кер ухилитись йому і від смерті, коб Аполлон дальносяжний востаннє йому не з'явився на допомогу, надавши снаги і підбадьоривши ноги. Воєм ахейським кивав головою Ахіл богосвітлий, ратищ на Гектора довгих і стріл гірких не метати, щоб не здобув би хто слави, а він тоді б другим лишився. А як обидва вони до джерел у четверте добігли, батько безсмертних богів, терези золоті натягнувши, кинув на шальки два жереби довгопечальної смерті Гектора, коней баских у покірника і другий Ахілла, і посередині взяв. Долі Гектора день похилився, вниз до Аїду пішов, Аполлон одвернувся од нього. До Пелеона ж богиня прийшла ясноока Афіна, та перед ним, зупинившись, промовила слово крилате. Зевсові любий Ахіле, ясний, сподіваюся, нині до кораблів принесемо з тобою велику ми славу Гектора, хоч і який він, неситий в бою, подолавши, не пощастить відтепер йому більше від нас ухилитись. Не допоможе і Феб дальносяжний, хоч як би старався, й повзав у Зевса в ногах, у егідодержавного батька. Тож зупинись на часину й спочинь, а сама я подамся до Пріаміда й схилю його вийти на бій із тобою. Так говорила Афіна, і радо Ахіл їй скорився. От зупинився він і сперся на ясен свій мідяногострий, і до божистого Гектора миттю вона поспішила, постать Дейфоба прибравши, і голос його неослабний. Та перед ним, зупинившись, промовила слово крилате. Любий, як тяжко Ахіл утісняє тебе, прутконогий, гонячи швидко навкруг священого міста Пріама. Отже, спинімось, заждім його, і будемо вдвох боронитись. У відповідь Гектор великий промовив їй шоломосяйний. Тож і раніше мені, Дейфобе, ти був найлюбіший, з рідних братів моїх, котрих Гекуба й Пріам породили. Нині ж тебе я повинен тим більш поважати душею, що мене в скруті на власні побачивши очі, ти зваживсь вийти з-за мурів тоді, як інші за ними сховались. Відповідь мовить йому ясноока богиня Афіна. Любий мій брате, наш батько і шановна матінка наша, і товариші всі один перед одним уклінно благали в місті
лишатись таким, бо вони переповнені страхом. Тільки ж за тебе тривогою, там моє серце смутилось. Ну, бо сміливо ставаймо до бою, і списів не щадімо в січі завзятій. Побачимо ще, чи Ахіл прутконогий нас повбива й поволочить озброєння наше криваве до кораблів глибодонних, чи ти його списом здолаєш. Мовила так, і підступно його повела за собою, а як один проти одного, ставши, зійшлись вони близько, перший Ахіллові Гектор сказав тоді шоломосяйний: «Більш я не буду, Пеліде, як досі тебе уникати. Тричі обіг я Пріамове місто священне, не смівши стріти твій напад, а зараз дух мій мене спонукає стати грудьми проти тебе. Здолаю чи смертю загину. Але звернімось до вічних богів. Вони кращими будуть свідками нам і нашу пильніше доглянуть умову. Не осквернює тебе, коли над тобою звитягу дасть мені Зевс, і душу із тіла твого відберу я. Тільки славетне озброєння з тебе знімує, Ахілле. Тіло ж Ахеям верну, так само й зі мною ти вчиниш». Глянув з-під лоба і мовив до нього Ахіл прутконогий: «Не говори мені, Гекторе, клятий, про жодні угоди. Як не бува між людьми і між левами клятв непорушних, як між вовками й ягнятами згоди не буде ніколи, а без кінця споконвік одне з одним вони ворогують, так і між нами не бути любові, не бути ніяким клятвам нерушним, аж поки один з нас чолом не поляже, і крові його арей не нап'ється боєць войовничий. Всю спогадай свою доблесть, слід нині тобі особливо списником бути несхибним і дужим бійцем войовничим. Більше тобі не втекти. Незабаром Паллада Афіна списом моїм подолає тебе. Спокутуєш нині сум мій по друзях моїх, повбиваних лютим тобою». Мовивши так, розмахнувсь і свого довготінного списа кинув, та вгледів його й ухиливсь осяйливий Гектор. Вчасно присів, і спис, мідногострий над ним пролетівши, в землю уп'явся. Вирвавши спис той Паллада Афіна, потий від Гектора, люду вождя повернула Ахілу. Гектор тоді бездоганному сину Пелея промовив: «Схибив ти, видно, усе ж таки, богоподібний Ахіле, ти не від Зевса дізнався про долю мою, як хвалився. Був балакун ти словами готовий мене ошукати, щоб з переляку я сили позбувся й снаги бойової. Не утікатиму я, не вженеш мені списа у спину. Прямо іду проти тебе. Проймеш мені груди, як тільки дасть тобі Бог, а тим часом і сам ти мого стережися, мідного списа, бодай би цілком ти прийняв його в тіло. Легшою стала б, напевно, війна й для троян із твоєю смертю. Для них бо усіх найбільше являєш ти лихо». Мовивши так, розмахнувсь і свого довготінного списа кинув і прямо у щит Ахілові вцілив несхибно. Але далеко отскочив той спис од щита, і розсердився Гектор, як глянув, що спис пролетів із руки його марно. Став він збентежений, іншого бо не було в нього списа. Голосно він білощитного став Деїфоба гукати, щоб йому рати ще дав.
а того не було уже й близько. Все зрозумів тоді Гектор. І так він до себе промовив: «Горе мені, мабуть, справді до смерті боги мене кличуть. Я бо гадав, що герой Деїфоб недалеко від мене. Він же за мурами в місті, і мене обманула Афіна. Ось вже зловісно наблизилась смерть, і нікуди від неї не утекти, як видно, давно уже це до вподоби Зевсу, його дальносяжному синові, котрі раніше допомагали мені, і от доля уже настигає. Але нехай уже не без борні, не без слави загину, діло зробивши велике, щоб знали про нього й потомки». Мовивши так, він спіхов загострений вихопив меч свій, довгий, важенний, що при стегні його дужим був завжди, зчуливсь і кинувся, наче орел той високолетний, що на рівнину раптово із темної падає хмари, ніжне ягнятко вхопити, або полохливого зайця. Кинувся так же і Гектор, підносячи гострений меч свій. Так же й Ахіл тоді з серцем, сповненим буйної сили, кинувся, груди могутні щитом прикриваючи круглим гарного виробу, і на чолі красувався блискучий, міддю окутий шолом, розвівалась над ним золотиста грива густа, що вправив Гефест її щільно у гребінь. Так же, як сяє між зір незліченних у темряві ночі Геспер, що в небі немає від нього яснішої зірки, сяяло так і відточене вістря на списі Ахілла, що у правиці стрясав ним, готуючи Гектору лихо і виглядаючи, де б йому ніжне уразити тіло. Але ховалося тіло вождя під озброєнням мідним, славним, здобутим, коли подолав він Патроклову силу. Там лиш, де кості ключиці поєднують шию з плечима, горло біліло, найшвидше душі там сягає загибель. Саме туди своїм списом ударив Ахіл богосвітлий, і пройняло його вістря те ніжною шию на виліт. Мідноважкий не пробив, проте, Гектору ясен горлянки, щоб у розмові з Пелідом мінятися міг він словами. В куряву впав він і крикнув, зрадівши Ахіл богосвітлий: «Гекторе, вбивши Патрокла, невже врятуватись самому ти сподівався, і мене не страшився, бо я був далеко? Дурню ти, на допомогу йому набагато сильніший ззаду поміж кораблів глибодонних товариш лишався. Я, що коліна розслабив твої, тебе розтерзають птахи з ганьбою і пси, а його поховають ахеї». Весь знемагаючи Гектор одрік йому шоломосяйний: «Задля твоєї душі і колін, і батьків твоїх рідних, псам я благаю, не кидай мене під човнами ахеїв, матимеш золото й міді, за це ти від мене багато. Щедрі дарунки, мій батечко, дасть тобі й мати шановна, тільки верни моє тіло додому, щоб Трої синове і жони троянські вогнем, попаливши його, поховали». Глянув з-під лоба і мовив до нього Ахіл прутконогий: «Псе, не благай мене задля колін і батьків моїх рідних, тільки б дав волю я серцю і гніву своєму, то м'ясо рвав би із тебе й сирим пожирав би. Таке ти накоїв. Нині ніхто вже від псів голови не врятує твоєї. Хоч би і в 10, і в 20 разів привезли мені більший викуп,
і, зваживши, на терезах обіцяли ще стільки, і золотом чистим вагу твого тіла звелів замінити син Дарданів Пріам. І тоді твоя мати шановна, що народивсь ти від неї, на ложі тебе не оплаче. Пси лиш та хижі птахи розірвуть на шматки твоє тіло. Смертю конаючи, Гектор одрік йому шоломосяйний: бачу, що добре я знаю тебе, і дарма намагався переконати, бо серце у грудях у тебе залізне. Та начувайся, щоб гніву богів не зазнати за мене, в день, коли славний Паріс і Феб Аполлон дальносяжний вб'ють біля скейської брами тебе, хоч який ти хоробрий. Мовив він так, і смерть йому пітьмою очі окрила. Вийшла із тіла душа і подалась до оселі Аїда, з плачем за долю свою покидаючи юність і силу. А до померлого все ж промовив Ахіл богосвітлий: смертю умри, а я свою стріну загибель тоді, як Зевс та інші безсмертні мені її схочуть послати. Мовлячи це, із убитого витяг він мідного списа і набік откинув, а зброю його закривавлену вельми зняв із плечей. Звідусіль позбігались синови ахейські і дивувались красу, споглядаючи й постать могутню Гектора, і жоден із них не минув його списом кольнути. Дехто іще на сусіда свого позираючи мовив: леле, а Гектор сьогодні на дотик неначебто м'якший, аніж коли на човни до нас полум'я кидав палюче. Мовлячи так, його ратищем кожен старався вколоти. Зняв тоді зброю його прутконогий Ахіл богосвітлий, серед ахеїв він став і слово промовив крилате: друзі мої, аргеїв, вожді і порадники мудрі, нині, коли мені вічні богове дали подолати мужа, що більше нам лиха накоїв, ніж інші всі разом, спробуймо збройно на місто ударить, щоб знати напевно, що у троян тих на думці і що вони мають робити. Чи покидать по загибелі Гектора місто високе, чи залишатися й твердо стоять, хоч його вже й немає? Нащо, проте, цими мислями любе тривожити серце? При кораблях бо лежить неоплаканий, без поховання мертвий Патрокл. Не забуду його, поки я між живими перебуваю і поки мене мої носять коліна. І хоч у Аїді про мертвих маємо ми забувати, свого товариша любого і там пам'ятатиму завжди. Нині ж, Пеан заспівавши, вернімось, юнацтво ахейське, до кораблів глибодонних. І трупа з собою візьмімо. Слави сягли ми великої. Гектор поліг богосвітлий, той, що у Трої на нього усі як на Бога молились. Мовивши так, він на Гектора діло замислив негідне. Попробивав на обох йому дужих ногах сухожилля, в п'ятах, де щиколоть, ремені, в них протягнувши бичачі, до колісниці припнув. Голові ж дав в пилу волочитись. На колісницю зійшов, славну зброю убитого взявши, коней стьобнув батогом, і охоче вони полетіли. Куряви хмара знялась над волоченим тілом, звихрилось чорне волосся, і вся голова його, досі прекрасна,
в поросі билась густім. Ворогам бо його на наругу Зевс хмаровладний віддав у ріднім вітчизнянім краї. Пилом бруднилась його голова, а мати на сина, глянувши, стала ридати, й далеко від себе жбурнувши світлу намітку свою, виривать почала свої коси. Жалібно і любий ридав його батько, і усюди навколо плач і сумне голосіння лунали по цілому місту. Схоже було це найбільше на те, ніби троя висока, полум'ям вся невгасимим од верху донизу палала. Ледве стримать старого могли, що в нестямі шаленій, вийти із міста крізь браму дарданську кудись поривався. В бруді дорожнім валяючись, всіх наоколо благав він, кожного з них на ім'я називаючи в тузі жалобній. Друзі, пустіть, не журіться ви мною, дайте із міста вийти мені і мерщій до човнів перебігти ахейських. Там нечистивого буду благати злочинного мужа, може, хоч роки мої пошанує й на старість нещасну зглянеться. Тож і на нього такий же старий дожидає батько Пелей, що родив його і викохав всім на загибель людям троянським. Найбільше ж із них на горе для мене. Скільки синів у квітучому віці моїх повбивав він, та ні за кого, хоч всіх мені жалко, я так не журюся, як за одного, що жаль за ним вгонить мене до Аїду, Гектора любого. Чом на руках не помер він у мене? Слізьми тоді і риданням наситили б ми своє серце. Матінка, що породила його бідолашна, і сам я. Мовив крізь сльози він так, і плакали з ним городяни. Заголосила у тузі гіркий між троянок Гекуба. Сину мій, нащо бездольній у муках нестерпних без тебе жити мені? І днями, і ночами по цілому місту гордістю був ти моєю, був захистом нашій твердині, нашим троянам усім і троянкам, які наче Бога теж шанували тебе. Великою славою був їм, поки ти жив, але доля і смерть тебе нині настигли. Мовила так у сльозах. Дружина ж не знала, що сталося з Гектором, ще не прийшов, бо вісник до неї правдивий, щоб сповістить, що за муром поліг її муж біля брами. В дальнім покої високого дому багряну тканину ткала подвійну вона, в ній гаптуючи квіти в зористі. В домі вона на вогонь пишнокосим звеліла служницям мідний поставить великий триніг, щоби вчасно готова Гектору тепла купіль була, тільки но вернеться з бою. Їй не спадало й на думку, дурній, що яке тут купання. Гектора вбила руками Ахілла, богиня Афіна. Зойки почула вона й голосіння сумне біля вежі, і тілом усім затремтіла, і човник із рук її випав. До пишнокосих служебниць вона тоді знову звернулась. Дві хай зі мною ідуть. Побачити треба, що сталось. Голос свекрухи шановної чую, і серце у грудях б'ється, аж вискочить хоче до уст, аж коліна у мене гнуться. Лихо якесь над синами прямо нависло. Хай ці слова не досягнуть до вух, але вельми боюся, щоб могутньому Гекторі нині Ахіл богосвітлий до Іліона шляху не відтяв і рівниною гнавши згубного шалу й безтямної зваги навік не позбавив. Не дожидає бо ворога
Гектор, сховавшись у натовп, а виступає вперед. У відвазі ніхто з ним не рівний. Мовивши так, із спокою побігла вона, як Менада. З трепетом серця й за нею слідом поспішали служниці. Щойно дісталась до вежі і мужів, що юрбою стояли, вибігла швидко на мур і побачила здалеку тіло мужа, від міста нещадно волочене. Бистрі коні мужа її волокли до ахейських човнів глибодонних. Темної ночі імла повела їй зволожені очі. Навзнак, зомлівши зненацька, упала вона непритомна. Світлу пов'язку зірвала з чола свого й плетену сітку, із обручем, і від себе далеко відкинула і бинду, і покривало, що вдар їй дала золота Афродіта. Днини тієї, як Гектор повів її шоломосяйний від Етіона, численні віддавши за неї дарунки, та навколо ятрівки і зовиці її оточили, і ледве живу її в серце уражену спільно тримали. А як лише опритомніла, і дух в її серце вернувся, гірко вона заридала і мовила серед троянок: «Гекторе, горе мені, для однакої долі обоє ми народились, ти в Трої високій, Пріамовім домі, я ж у підгір'ї лісистого плака, у фівах славетних, в домі вождя Етіона, що виховав сам нещасливий доньку нещасну. Було б мені краще на світ не родитись. Нині зійшов ти в оселю Аїдову в темні глибини, що під землею мене ж удовою в невтішному горі в домі своєму лишив, ще й наше мале немовлятко, що породили на світ ми бездольні. Ні ти йому, мертвий Гекторе, ані тобі він на захист не стане ніколи. Навіть якщо многослізних боїв він уникне ахейських, все ж у майбутньому тільки труди і печалі на нього ждатимуть. Межі відсунувши, лан його візьмуть чужії, день сиротинства позбавить хлопчину й ровесників ігор. Завжди похнюплений він із заплаканим ходить обличчям, часом в нужді бідолашний до батькових звернеться друзів. Того торкне за хітон, а того за верхнє одіння. Рідко хто зглянеться з них, і кухля подасть сиротині, і той лише вмочить уста, а вже піднебіння і не встигне. Інший товариш, в якого є і батько, і мати, із учти, вижене й боляче вдарить, і словом глузливим облає: «Геть відсіля! Немає отут серед нас твого батька!» Весь у сльозах до матусі, вдовиці повернеться хлопець, а Стіанакс, що до цього часу на колінах у батька, мозок лиш їв він з кісток із баранячим лоєм поживним. А коли сон його брав і втомлявся от ігор дитячих, солодко він засинав у постільці, у няні в обіймах, в ліжку м'якому із серцем, наповненим радощів ніжних. Нині ж натерпиться горя, коханого батька позбувшись, а Стіанакс, як трояни його називали, один бо ти захищав у них, Гекторе, брами і мури високі, при кораблях крутобоких, далеко від рідного дому, їстиме труп твій черва, коли пси вже наситяться голим тілом твоїм, хоч багато одінь і тонких, і ошатних в домі у тебе лежить, жіночими тканих руками, але одіння тонке, вогнистім спалює багатті, користі з нього ніякої, в нім бо тобі не лежати. Хай же на славу тобі все згорить між троян і троянок. Мовила так крізь ридання, і навколо жінки голосили.
Пісня 23. Ігри на честь Патрокла. Так сумували трояни у цілому місті. Ахеї ж, до кораблів підійшовши, і до хвиль Гелеспонту спішили кожен на свій корабель, і всі порозходились інші, крім мірмідонян, що їм розійтися Ахіл не дозволив. Товаришам війнолюбним своїм тоді так він промовив: «Любі друзі мої, мірмідоняни, бистрокомонні, не випрягаймо із повозів коней ми однокопитих. На колісницях під'їдемо ближче до тіла Патрокла, щоб оплакать його, остання то почесть померлим. А як жалобним риданням своєми наситимо серце, повипрягаємо коней і разом вечеряти сядем». Мовив Ахіл і заплакав, і вслід йому всі заридали. Тричі об'їхали тіло вони пишногривими кіньми, з плачем, рясні їм сльози з очей викликала Фетіда. Сльози росили пісок, росили озброєння мужніх воїв, так за вождем страховійним вони сумували. Плач голосний розпочав Пелеїд на груди холодні, свого товариша руки поклавши свої мужозгубні. «Радуйся, любий Патрокле, і в темних оселях Аїда. Все я для тебе роблю, як раніше тобі обіцяв я. Гектора труп приволікши, віддам його псам у поживу. Біля багаття твого полонених 12 заріжу, 3 славетних синів, щоб твою відомстити загибель». Мовивши так, він на Гектора діло замислив негідне. В порох обличчям його перед марами сина Менойта кинув, а вої озброєння мідно-блискуче із себе, знявши, із повозів випрягли коней, що голосно ржали, і круг корабля прутконогого внука Еака юрбою всі посідали до щедрої тризни, бо він запросив їх. Буйних багато волів під залізом ревло, нещадимо різаних, мекало кіз і овець густорунних багато, також багато свиней, білоїклих, лисніючих салом, смажилось там над Гефестовим полум'ям зверху простертих. Всюди круг мертвого кров багряними бігла струмками. Вчасно й ахейські вожді прутконогого сина Пелея до Агамемнона в стан повели до божистого мужа, ледве умовивши серце товариша повне скорботи. А як прийшли у намет Агамемнона, владарі славні, зразу ж звеліли вони окличникам дзвінкоголосим мідний поставить великий триніг, чи не вдасться Пеліда вмовити плями криваві із тіла свого обмити. Він же рішуче відмовився і клятвою тяжко зарікся. «Зевсом клянусь, найвищим з безсмертних богів найсильнішим, що не раніш на чоло мені води вмивання проллються, аніж Патрокла віддам я вогню і могилу насиплю, і зріжу волосся своє. Удруге такої скорботи, доки я серед живих, не прийдеться серцем зазнати. Ну, а тепер, сумовитій, віддаймо увагу трапезі. А на світанку, владарю мужів Агамемноне, скажеш з лісу дерев не вести, й приготовить все інше належне мертвому, що вирушати у темряву має підземну. Хай же від наших очей його тіло вогонь безутомний скриє мерщій, і до діла свого хай повернуться люди. Так він сказав, і те чуючи, всі улягли його слову. Спільну вечерю вони спорядили, і, сівши до неї, всі учтували, і ні в чим
не було на тій учті нестатку. Потім, коли уже голод і спрагу вони вдовольнили, сном відпочить по похідних наметах своїх розійшлися. Сам же Пелід на березі, лігши шумливого моря, тяжко стогнав недалеко громади своїх мірмідонян. В місці затишнім, де хвиля плескалася об узбережжя, там його сон огорнув, що розв'язує серця тривоги. Неподоланно міцний він втомив своє тіло світлисте, Гектора гонячи круг Іліона, обнятого вітром. Враз перед ним Патрокла душа бідолашного встала, постаттю схожа на нього цілком, ясними очима і голосом, навіть в те саме одіння була вона вбрана. Ставши йому в головах, таке вона мовила слово: «Спиш ти спокійно, за мене ж і зовсім забув ти, Ахілле, а до живого байдужий не був, як до мертвого нині. Швидше мене поховай, щоб пройшов я Аїдову браму. Душі бо тіні спочилих від брами мене відганяють і не дають переплисти ріку мені разом із ними, і марно блукаю круг широкобрамного дому. Аїда, в смутку моїм простягни мені руку, виспалити тіло, і більше сюди, із дому, Аїда, я вже не вернуся. Сидячи оддаль від друзів, не будемо більше з тобою радити раду живі. Мене бо поглинула кера, згубна, яка від народження долею стала моєю. Суджено все ж і тобі, на безсмертних подібний Ахіле, біля твердині багатих троян осягнути загибель. Інше тобі я скажу, і послухать прошу мого слова. Кості мої поховай от твоїх не окремо, Ахіле. Разом, як ми у вашім домі зростали, нехай спочивають. З дня, коли хлопчиком батько Менойт мене із Опоента в дім ваш привіз, убивство вчинив, бо я там з безголов'я. Сина Амфідаманта убив я тоді ненавмисно, через нерозум дитячий, вгрів кості і з ним посварившись. Радо прийняв мене в дім свій Пелей комонник славетний, виростив, ще і твоїм супутцем у битвах поставив. Хай же і кості нам спільна обом золота двоєручна урна ховає, що мати шановна тобі дарувала. Відповідаючи, мовив до нього Ахіл прутконогий: «Нащо сюди, моя голово, люба, до мене прийшов ти? І так докладно говориш. Усе бо тобі учиню я. Як ти велиш, у всьому послухаю, що ти накажеш. Ближче до мене підходь, обнімім один одного міцно, і хоч на хвилину болючим уп'ємося щирим риданням». Мовивши так, простягнув він товаришу любому руки, та не обняв. Душа його зникла, як дим той під землю з шелестом тихим. Скочив на ноги Ахіл, здивувавшись, журно руками сплеснув і з жалем глибоким промовив: «Леле, то навіть в оселі Аїдовій мають прожиток. Тінь людини й душа, хоч снаги в них нема життєвої. Цілу бо ніч біля мене стояла в журбі й риданні тінь мого друга Патрокла бездольного. Дивно на нього виглядом схожа, і зі мною докладно отут розмовляла». Мовив він так, і плакати всім розбудив він бажання. Отже, умитих слізьми їх застала Еос розоперста, круг бездиханного тіла. Володар мужів Агамемнон
Мулів тим часом, зібравши й людей із наметів, звелів їм дров привезти для багаття. Очолював їх благородний муж Меріон, товариш одважного Ідоменея. Рушили в ліс, дроворубні сокири у руки узявши, і сплетені міцно вірьовки, а мули ішли перед ними. Вгору й в яри, уздовж і впоперек довго ходили, поки дійшли до узгір'я багатоджерельної Іди. Високоверхі дуби, вони там гостролезою міддю стали завзято рубать, і з хряскотом дужим дерева падали долі на дрова, усе розколовши, ахеї мулів вантажили ними, і копитами риючи землю, ті на рівнину крізь хащі ледь з вантажем продирались. Та й дроворуби несли по колоді важкій, як звелів їм муж Меріон, товариш одважного Ідоменея. На узбережжі вантаж поскладали, де пагорб могильний приготувати намислив Ахіл для Патрокла й для себе. А як нарубаних дров доволі у стос наскладали, сіли трохи спочити, тим часом Ахіл богосвітлий вже наказав війнолюбним своїм мірмідонянам мідне підперезати озброєння і до колісниць запрягати коней. Усі підхопилися, зброю свою надягнули, скочили спритно на повози, разом бійці і візничі. Рушили спершу комонні, за ними пішли і піхоти тисячі. Тіло Патрокла несли посередині друзі. Кучері кожен із себе зрізав, і ними все тіло вкрили йому. Підтримував журно Ахіл богосвітлий, голову ззаду, в Аїд проводжав бездоганного друга. А як до місця при морі дійшли, що Ахіл показав їм, тіло на землю спустили, і дрова взялись укладати. Інше замислив тоді прутконогий Ахіл богосвітлий. Ставши оподаль багаття, він кучері зрізав русяві. Змалку розчині для річкового бога Сперхея, глянув на хлань виннотемну і в прикрім засмученні мовив: «Марно, Сперхею, мій батько, Пелей тобі дав обіцянку. В разі до рідної я повернуся з своєї вітчизни, кучері зрізать моїй принести у святій гекатомбі в жертву овнів нехолощених аж 50 заколоти над джерелом, де дільниця твоя і вівтар запашистий. Так обіцявся старий, але ти не здійснив заповіту. Нині, коли я до рідної вже не вернуся вітчизни, кучері дам я Патроклу, героєві, взяти з собою». Мовив він так і поклав свої кучері любому в руки свому товаришу, і плакати всім розбудив він бажання. Так би вони сумували й до заходу сонця ясного, та, підійшовши тим часом, Ахіл Агамемнону мовив: «Сину Атреїв, слова твого синове ахейські більше послухають. Встигнем плачем ще наситити серце. Хай від багаття розходяться, краще звели їм вечерю приготувати, а ми, що найбільше сумуєм за вмерлим, зробимо все, що потрібно. Вожді хай лишаються з нами». Щойно слова ці почувши, володар мужів Агамемнон людям звелів розходитись до кораблів рівнобоких. Тільки лишилися ті, що ховали, і усі поскладали дрова у 100 по 100 ступнів завдовжки вони і завширшки, і в тузі сердечній на вогнище мертвого зверху поклали. Жирних багато овець і повільних биків круторогих, ріжучи біля вогню, вони білували, а знявши жир з них, Патрокла Ахіл
обіклав ним душею могутній від голови аж до п'ят, тут же кинув і туші обдерті. Порозставляв він і дзбани з оливою й медом дворучні, їх прихиливши до мар, крутошиїх аж 4 коней, тяжко зітхаючи, вправно поклав він вогонь пломенистий, 9 собак від столу Ахіла вождя годувалось, 2 з-поміж них забивши, також він на вогнище кинув. Воїв троянських 12, одважних, душею могутніх, гострою міддю зарізав, лихе учиняючи діло, давши на них випасатися полум'я силі залізній, сам заридав і крізь сльози товариша любого кликав. «Радуйся, друже Патрокле, і в темній оселі Аїда! Все я для тебе роблю, що тобі обіцяв я раніше. Воїв троянських 12 одважних душею могутніх разом з тобою вогонь пожере. Тільки сина Пріама, Гектора, я у поживу отдам не вогню, а собакам». Так він з погрозою мовив, та пси не торкнулися тіла, бо ж відганяла тих псів Афродіта, Зевсова донька, вдень і вночі, і нетлінним мастила трояндовим маслом Гектора тіла, щоб хоч і волочене цілим лишилось. Чорною хмарою з неба над ним простелив у долину Феб Аполлон, і з нею те місце покрив, де лежало вбитого тіло, щоб променів сонця палючого сила висушить жили й суглоби на нім не могла передчасно. Не розгорівся, проте, вогонь над Патроклом померлим. Інше намислив тоді прутконогий Ахіл богосвітлий. Осторонь ставши багаття, 2 він вітрам помолився, разом з Бореєм Зефірові, жертву обіцяючи гарних. Із золотого келиха творячи їм узливання, швидше благав прилетіти, щоб дрова палали палкіше, і полум'я трупи мерщій охопило. Тим часом Іріда, вчувши благання його, до вітрів подалася із вістю. Разом зібрались вони в буревійного домі Зефіра і учту справляли. Вбігши до них, зупинилась Іріда на кам'яному порозі. Вісницю щойно уздрівши, з місць повставали усі і запрошував кожен до себе. Та ж відмовилась сісти й таке до них мовила слово: «Часу немає сидіти. До течій спішу океанських, в край Ефіопів, де мають приносить вони гекатомби вічним богам. Хотіла б із ними я учтувати. Але Ахіл і Борея, із Зефіра бурхливого просить допомогти йому жертву принести, обіцяючи гарних, тільки б роздмухали полум'ям вогнище ви, на якому мертвий Патрокл опочив, що за ним усі плачуть Ахеї». Мовивши так, відлетіла Іріда. Вітри ж підвелися і ринули шумно хмурні, перед себе вигонячи хмари, подихом несамовитим до моря сягнули, й бурхлива хвиля на ньому знялась. Як дістались родючої Трої, впали на тліюче вогнище, й полум'я аж застогнало. Так цілу ніч вони вдвох над багаттям вогонь роздували з свистом пронизливим, так цілу ніч і Ахіл прутконогий глеком дводонним вино із чаші черпав золотої і, узливання вчиняючи, гойні зволожував землю, і душу Патрокла він кликав, свого бідолашного друга. Так же, як батько сумує над вогнищем мертвого сина, що до одруження ще тяжкого завдав йому горя, так сумував і Ахіл над вогнищем мертвого друга, і, тяжко зітхаючи, кроком повільним багаття обходив. Променем ясним уже
Світлоносець зійшов над землею, в шатах шафранних Еос над хланню морською простерлась, став притухати вогонь, і багаття поволі погасло. Знову знялися вітри, і додому назад полетіли, морем фракійським, і спінені хвилі його застогнали. А Пелеїд одійшов од багаття, і зморений тяжко, ліг odpoчити, й солодкий сон огорнув йому тіло. Інші ж тим часом круг сина Атрея усі позбирались, гомін і кроків їх тупіт Ахіла від сну розбудили. Сів він, прокинувшись раптом, і слово таке до них мовив: «Сину Атрея славетний, та інші вожді всеахейські, перш за все полум'я швидше вином погасіть ви іскристим. Всюди, де сила вогню ще таїться, потім зберімо кості Патрокла, що був Менойта славного сином, їх відібравши з-між інших, адже розпізнать їх неважко. Він бо лежав посередині вогнища, інші ж оподаль, коні й люди, з країв того полум'я всуміш горіли. Кості складемо в фіал золотий, обгорнувши подвійно, жиром, аж поки і сам я зійду до оселі Аїда. Пагорб насипать, над ним я просив би не дуже великий, був би пристойний лише, а вже після того Ахеї, що в кораблях многовесних, і ще лишитесь після мене, насип могильний над нами, широкий зробіть і високий». Мовив він так, і погодились всі з прутконогим Пелідом. Перш за все вогнище зразу ж вином погасили іскристим, скрізь, де ходило ще полум'я, і густо посипався попіл. Потім товариша милого, білі кості зібравши, склали в фіал золотий, і в жир обгорнувши подвійно, все віднесли до намету, і льняним покривалом накрили. Місце належне одміряли, тут же заклали основи в межах багаття і зразу ж насипали пагорб могильний. Пагорб насипавши мали вже йти, та Ахіл богосвітлий, стримавши їх, посадив на широкім для ігор загоні. Із кораблів нагороди приніс казани і триноги, мулів пригнав сюди й коней баских, і биків міцнолобих, і підперезаних гарно жінок, та ще сиве залізо. Перш за все кращим комонникам визначив він нагороди. Жінку привів у тонких рукоділлях досвідчену вельми, ще й у додачу триніжок, у 22 міри, двоухий, першому, а 6-річну кобилу, яка не бувала, в запрягу, мулом жеребну, для другого він приділяє. Третьому гарний казан, що вогонь його ще не торкався, білий і ще не задимлений, місткістю в міри 4. Золота 2 таланти, 4-му він приділяє, 5-му дзбан двоєручний, який на вогні не бував ще. Встав після того Ахіл, і так до аргеїв промовив: «Сину Атрея і всі в наголінниках гарних Ахеї, ось перед нами звитяжцям у гонах лежать нагороди. В іншого пам'ять, якби ми змагалися нині, Ахеї, першу б я нагороду приніс до свого намету. Знаєте ви, що швидкістю всіх перевищують інших коні безсмертні мої. Посейдон їх привів у дарунок батьку моєму Пелею, а той вже мені передав їх. Та не змагатимусь я і мої коні однокопиті. Славного втратить візничого їм довелося, що стільки ласки вділяв їм, так часто оливою змащував ніжно, гриви густі, у чистій воді їх старанно омивши. Тим то й стоять непорушно,
до самого долу спустивши гриви густі і тяжко своїми сумують серцями. Ви ж починайте змагання. Хай участь в них візьме Захеїв кожен, хто певен у конях своїх і міцних колісницях. Так говорив Пелеїд, і вершники стали збиратись. Виступив перший Евмел, численного люду володар, син славетний Адмета, у кінських змаганнях умілий. Зразу ж підвівся за ним Діомет, син Тідея могутній. В запряг колись під ярмо запровадив він тросових коней, взятих Венея, коли той врятований був Аполоном. А після нього Атрід Менелай, русокудрий, підвівся, богонароджений, коней баских він у ярмо впровадив. Агамемнову Ету із власним у парі подаргом. Анхісіад Ехепол Агамемнону дав у дарунок Ету, щоб з ним не пливти у вітрами обвіяну Трою, і дома, лишившись, у радості жить, де велике багатство дав йому Зевс. Ехепол же у просторому жив Сікіоні. Впряг у ярмо Менелай цю кобилу, що рвалося бігти. Коней гривастих четвертим тоді Антілох запрягає, Нестора високодумного, володаря Нелеїда, син знаменитий. Проворні, народжені в пілосі коні, мчали його колісницю, а батько старий, надійшовши, став юнакові поради давать тямовитому і мовив: «Хоч, Антілоху, ти ще молодий, а тебе полюбили Зевс з Посейдоном і в кінських змаганнях навчили всіляких засобів. Отже, не дуже то й треба мені тебе вчити. Знаєш ти й сам, як на закруті стовп об'їжджать, але коні надто повільні у тебе. Боюсь, якби лиха не сталось. Коні в суперників наших жвавіші, самі ж ані трохи не розумніші за тебе, і вигадать щось незугарні. Тож постарайся, мій любий, усю свою вияви спритність в засобах гонів, щоб часом не вислизла з рук нагорода. Вмілістю більше, ніж силою рук лісоруб устигає, вмілістю свій корабель і стерник в винотемному морі сміло по хвилях веде під пориви бурхливого вітру, вмілістю і в гонах візничого перемагає візничий. Інший занадто на коней своїх покладається й повіз, і безрозсудно туди й сюди відхиляється з ними, і коні безладно по полю біжать, ними він не керує. Той же, хто знається в гонах, хоч гіршими гнатиме кіньми, бачить той стовп увесь час і спритно його об'їжджає, і не забуває, як треба натягувати вішки ремінні. Міцно трима і за переднім візничим пильнує невпинно. Знак я виразний тобі покажу, ти його не забудеш. Он де стерчить аж на сажень дерева всохлого стовбур, дуба чи, може, сосни, не згнив він іще під дощами. Білих сіріє два камені, стовбура того обабіч, де завертає дорога, а поле навкруг усе рівне. Може, то знак надмогильний, раніше померлого мужа, чи поворотний то стовп, тут людьми установлений здавна. І от для змагань його взяв прутконогий Ахіл богосвітлий, тож, під'їжджаючи ближче, спрямуй до стовпа свої коні, сам же міцніше тримайся у кузові, сплетенім гарно, вліво схилившись і сильно по правому хльосни коневі, з криком гучним, і ремінні в той час попусти йому вішки. Лівий же кінь хай тримається ближче стовпа, щоб, здавалось, ніби на всьому бігу об нього черкне неминуче колеса вісь. Стережися, щоб каменя не зачепити, бо покалічиш ти коней і повіз ущент поламаєш. То була б радість для інших усіх, а для тебе самого тільки ганьба. Будь же, друже, обачливий та обережний.
А як на закруті стовп удасться тобі обігнути, не обжене тоді в гонах ніхто вже тебе й не настигне. Хоч би погнавсь за тобою і сам Аріон богосвітлий, кінь прутконогий, Адраста, що рід од богів свій виводить, чи в Іліної годовані Лаомедонтові коні. Мовивши так, сів Нелеїв, син Нестор, на місце своєму, в крісло коханому синові, давши свої настанови. П'ятий тоді Меріон пишногривих виставив коней. Вийшли на повози всі, і жеребки у шолом поскидали. Ними Ахіл потрусив, і перший припав Антілоху, Нестора синові, другий за ним владареві Евмелу, третій діставсь Менелаєві, славному списом Атріду, гнати за ним довелося Меріонові. Врешті останній був Тідеїд, найкращий в умілості гнатись на конях. Стали всі в ряд, показав їм Ахіл вдалині поворотний знак серед рівного поля, і послав уперед він дозорцем Фенікса, рівного богу, що батьковим був зброєносцем, щоб наглядав за змаганням і правду усю повідомив. Всі батогами ураз на коней вони замахнулись, хльоснули вішками лунко і окриком грізним погнали, вчвали їх, і коні вперед подались по широкій рівнині від кораблів бистрохідних, і хмарою ніби чи вихром курява в них з-під грудей аж до самого неба сягала. І гриви у коней швидких розвівалися з вітру диханням, повози ж їх то землі многоплідної ледве торкались, то у повітря злітали, і, стоячи на колісницях, правили кіньми візничі, і з витяги жадобою кожне билося серце, і коней своїх підбадьорював кожен криком, і куряву знявши, летіли вони по рівнині. Тільки коли вже кінчилися гони й до сивого моря, коні вертали швидкі, почала виявлятися здатність кожного й швидкості коні, тоді наддали і помчали Феретіадові перед всіма прутконогі кобили. Зразу ж услід Діомедом керовані огрі мчали тросові коні так близько за ним, що отот вже, здавалось, мали Вевмелову, раптом ускочить вони колісницю. Плечі і карк гарячим диханням йому обдавали ззаду, і голови зовсім на нього поклавши летіли. Вже б він його обігнав, чи принаймні із ним порівнявся, але, розгнівавшись, Феб Аполлон на сина Тідея, раптом блискучий батіг в ту хвилину із рук його вирвав. Бризнули сльози з очей Діомедових, щойно побачив, як почали віддалятись від нього Евмелові коні, і як без бича усе більш відстають жеребці його власні. Та від Афіни не вкрилось, що сину Тідея накоїв Феб Аполлон. Подалась вона вмить за керманичем люду, в руки дала батога і надихнула снаги його коням. Потім у гніві вона за Адметовим сином помчала, ярма над кіньми зламала у нього. Метнулися коні в різні боки від дороги, і дишель на землю звалився. Сам же Евмел з колісниці злетів і під колесо впавши, лікті подряпав собі, закривавив і губи, і ніздрі, лоба розбив над бровами, і рясними йому налилися очі слізьми, і дзвінкого він голосу раптом позбувся. Вмить Тідеїд обігнав його однокопитими кіньми, і інших далеко усіх за собою лишив, бо Афіна коням снаги надихнула і славу йому дарувала. Слідом за ним син Атрея промчав, Менелай русокудрий. Антілох до баских гукнув тоді батькових коней: «Ну, бо наддайте і ви, і біжіть якомога жвавіше,
Я не наказую вам з отими змагатися кіньми, що Тідеїд ними серцем одважний керує, Афіна швидкості їм надала і славу йому дарувала. Коней Атрідових лиш доженіть, лиш одних не відстаньте. Отже, мерщій уперед, щоб соромом вас не окрила ета кобила. Чого ж ви відстали, мої найдорожчі? От що тепер я скажу, й неодмінно це сповнитись має. Ласки від Нестора, люду Керманича, вже вам надалі не сподіватись. Одразу вас гострою міддю зітне він, тільки-но гіршу взяли б через лінощі ми нагороду. Мчіть же мерщій навздогін, летіть якомога жвавіше. Якось уже примудрюсь я в найвужчому місці дороги миттю прорватись вперед. Од мене тоді не втече він. Мовив він так, і вони, господарів окрик почувши, бігли проворніше деякий час, але серед дороги звуження шляху нерівного вздрів Антілох войовничий. В ґрунті вибоїна там утворилась, де води зимові землю розмили й місцевості тої поглибили рівень. Щоб не зіткнутися там, керував Менелай обережно, а Антілох тоді коней погнав своїх однокопитих, збочивши трохи, і мчав, що є духу над краєм дороги. Остраху повний тоді Менелай Антілохові крикнув: «Не шаленій уже так, Антілоху, гамуй своїх коней! Надто ж дорога вузька! Обганятимеш далі, де ширше! Лихо нам буде обом, як щепляться тут колісниці!» Мовив він так, а той, вдаючи, ніби слів тих не чує, коней ще швидше погнав, батогом їх шмагаючи сильно. Скільки простору закинутий з розмаху диск пролітає, пущений з рук юнака, що свою випробовує силу, стільки неслись вони поруч, та врешті позаду лишились коні Атрідові. Їх поганяти вже й сам перестав він, щоб на вузькім не зіткнулися коні їх однокопиті. Не перекинули б повозів, сплетених міцно, самі ж бо, щоб не попадали в пил, пориваючись до перемоги. Крикнув з обуренням гнівним тоді Менелай русокудрий: «В цілому світі чи є Антілоху вредніший за тебе? Мчись же, а досі розумним вважали й тебе між ахеїв. Та без клятви тепер не здобути тобі нагороди». Мовивши так Менелай, до коней звернувся і крикнув: «Не відставайте, хоч серцем засмучені ви, не баріться! Адже раніше в тих коней потомляться ноги й коліна, аніж у вас давно бо обом їм минулася юність». Так він гукнув, а вони, владаревим настрашені криком, швидше побігли, і коней передніх небавом дігнали. В час той аргеї на зборах сиділи народних і пильно стежили, як, піднімаючи куряву, коні змагались. Ідоменей, що над крітом владарить, їх перший помітив. Осторонь зборів окремо сидів він на місці дозорнім. Окрик візничого вчувши, здаля він пізнав його звучний голос, угледів також і коня, що летів попереду. Кінь бо намазь був каштановий весь, і тільки на лобі пляма у нього біліла, як місяць у повні округла. Ідоменей тоді встав і так до аргеїв промовив: «Друзі мої, аргеїв, вожді і порадники люду, чи то лиш я розрізняю там коней, чи й ви так же само? Тож наперед уже інші, здається, там вигнались коні, тож і візничий вважається інший. Затримались, видно, в полі кобили Евмедові, бігли ж вони попереду. Бачив я, як вони перші на закруті стов побігнули, а от тепер їх не можу побачити. І марно за ними очі блукають мої по троянській рівнині просторій. Може, із рук у візничого випали вішки, і не встиг він
Стримати коней як слід, обгинаючи закрут, невдало. Впав він, боюся, на землю, і повіз йому поламався. І переполохані врозтіч розбіглися раптом кобили. Встаньте-но й ви, і самі, подивіться, не дуже бо добре, я добачаю, здається, мені ніби мчить попереду муж етолійського роду, Аргеїв володар одважний, славний Тідея комонного син, Діомед премогутній. Грубо Еант відповів йому, син прутконогий Ойлеїв. Ідоменею, ну що це ти мелиш завчасно? Ті ж самі, там прутконогі кобили, біжать по троянській рівнині. Не наймолодший бо віком ти тут серед інших аргеїв, не найзіркіший за всіх, з-під чола твого дивляться очі. Ти ж проте завжди щось мелиш. Але тобі зовсім не личить тут теревенити, є значно кращі за тебе тут люди. Ті, що й раніше Евмелові спереду скачуть кобили, бистрі, і сам він із вішками, стоячи, їх поганяє. Гнівом скипівши йому, відповів тоді Крітян привітця. Перший до звади, Еанте, підступний, а в іншому слабший, поміж аргею усіх, і вдачею ти злозичливий. Дай об заклад на триніг, чи котел, поб'ємось між собою. А за суддю оберім Агамемнона, сина Атрея. Знатимеш добре, програвши, чиї там попереду коні. Мовив він так, і підвівсь тоді син прутконогий Ойлеїв. Відповісти йому сповненим гніву образливим словом, сварка ще гірше точилася б далі іще поміж ними. Та от підвівся Ахіл, і слово таке до них мовив. Годі лайливими кидатись вам так завзято словами, Ідоменею й Еанте, обом це вам зовсім не личить. Іншого ви б і самі осудили, хто так учинив би. Отже, спокійно сидіть на місцях і стежте, як мчаться коні. Сюди незабаром примчать вони всі у погоні за перемогою, і легко з вас кожен тоді упізнає коней аргейських, які будуть перші із них, які другі. Мовив він так, син Тідея ж тим часом уже наближався, коней своїх батогом, безустанно шмагаючи, коні мчали шалено, немовби в повітрі над шляхом летіли, і куряви хмари з-під ніг їх візничому били в обличчя. Злотом оздоблена й оловом мчала услід прутконогим коням легка колісниця, і ледве помітний лишало слід після себе в м'якому піску тонкокуте обіддя бистрих коліс. Так швидко над шляхом вони пролітали. От перед зборами врешті спинив Діомед прутконогих коней, і піт струмував із ший і грудей їх на землю. Сам же з блискучої він колісниці на землю зіскочив, і до ярма свій батіг прислонив, і, не гаючи часу, вийшов могутній стенел, щоб з витяги прийнять нагороду. Товаришам своїм гордим дав жінку вести до намету, також триніжок двоухий внести, і випряг він коней. Слідом за ним Антілох, внук Нелеїв, пригнав своїх коней. Не бистротою, а хитрістю він обігнав Менелая. Не набагато відстали, проте Менелаєві коні. Тільки на відстань малу, що між кіньми і колесом бистрим, в час, коли мчать колісницю, вони з ладарем по рівнині, кінські ж хвости кожну мить волосками торкають обіддя колеса, близько за ним біжить воно, і віддаль нікчемна їх розділяє у гонах швидких по рівнині троянській. За бездоганним вождем Антілохом вже так недалеко мчав Менелай, спочатку накинутий диск отставав він, та незабаром догнав. Наддала бо ще більшої сили бігові ніг пишногривая Агамемнонова Ета.
Тільки б ще трошечки далі продовжились їх перегони, то перегнав би Атрід і звитягу б осяг безперечно. Мчав Меріон за ним, і до Менея, соратник одважний, списа китком одділявсь от славетного він Менелая, та повільні у нього були пишногриві коні, слабший од інших і сам у кінських він був перегонах, син же Адмета пізніше от всіх останній з'явився, ледве свій тягнучи повіз, баских підганяючи коней. Глянув і жалем пройнявсь. Прутконогий Ахіл богосвітлий, став між аргеями він, і слово промовив крилате. Кращий їздець останнім славетних привів своїх коней. Все ж таки гідний того він, щоб дати йому нагороду другу, а першу нехай Діомет, син Тідею, одержить. Мовив він так, і ахеї усі його слово схвалили. Дав би коня він Евмелові, як ухвалили ахеї, та Антілох тоді, Нестора парость, великий душею, встав і Ахіллу промовив Пелідові слово правдиве. Тяжко, Ахіле, мене ти образиш, коли доконаєш слова свого. Відбираєш ти в мене мою нагороду, зваживши на перепону, що повіз затримала й коней, славному їх вожаєві. Та чом же проте до безсмертних він не моливсь? Не пройшов, бо тоді до мети він останнім. А як його тобі шкода, і він любий тобі, то багато золота й міді в наметі твоїм, багато є й коней однокопитих у тебе, і овець у кошарі, і невільниць. Вибери щось і дай навіть кращу йому нагороду. Потім чи зараз, а тільки похвалять тебе всі ахеї. Цеї ж бо я не віддам. Хто б із воїв схотів її мати, спробує хай позмагатись зі мною в бою рукопашнім. Мовив він так. Усміхнувсь прутконогий Ахіл богосвітлий, на Антілоха милуючись, був то друг його любий. Відповідаючи, мовив до нього він слово крилате. Кажеш ти, мій Антілоху, щоб іншу Евмелові в домі я пошукав нагороду. Як хочеш ти, так і вчиню я. Дам йому панцир у битві, здобутий від Астеропея, мідний увесь, ще й блискучим навколо оздоблений з краю оловом, буде це шани великої гідний дарунок. Мовив він так, і панцир сюди принести свого друга Автомедонта послав. Той пішов і приніс із намету панцир і в руки Евмелові дав, той прийняв його радо. Серцем повним гіркоти підвівсь Менелай тоді з місця на Антілоха розгніваний, дуже. Окличник негайно берло подав йому в руки, і всіх до мовчання закликав воїв ахейських. І муж богорівний почав говорити. Був ти тямущий раніш, Антілоху, а що наробив ти? Доблесть мою ти зганьбив, ти затримав баских моїх коней, власних погнавши вперед, хоч слабкіші вони набагато. Вас закликаю, аргеїв, вожді і порадники люду, нас між собою по правді обох розсудіть, безсторонньо, щоб із аргеїв ніхто не мовив мені, міднозбройних, тільки обманом здолав Менелай Антілоха в змаганні, взяв в нагороду коня лиш тому, що більшу мав силу і гідність, хоч коні у нього і слабші були набагато. Хочете, сам розсуджу я, і ніхто із Данаїв, я певен, не докорить мені, присуд мій буде цілком справедливий. Ближче сюди підійди, Антілоху, стань, паростку Зевсів, тут перед кіньми і повозом, як то зазвичай личить. В руки хвиський, узявши батіг свій, що ним поганяєш коней торкни, і клянися землі потрясателем вічним, що ненавмисно мій повіз
затримав ти підступом хитрим? Відповідаючи, мовив йому Антілох Тямовитий: «О, заспокойсь, володарю, молодший бо я набагато, ти ж мене лаю й роками, і доблестю старший за мене. Знаєш ти й сам, як в захопленні молодь заноситься часом, прагнення буйні у неї, а розум її нерозважний. Стримай же серце своє. Віддаю тобі сам кобилицю, що в нагороду здобув, а бажав би із мого ти дому більше щось мати, то краще волів би я, паростку Зевсів, все тобі дати, ніж випасти серця твого назавжди і нечистивцем назавжди лишитись в очах у безсмертних». Мовивши так, взяв коня заповіддя, син Нестора славний, та передав Менелаєві, і серце у того зраділо, наче ранковими росами вмите колосся зернисте на половіючій ниві, що збіжжям наїжилось густо, так же і серце у грудях твоїх, Менелаю, зраділо. До Антілоха звернувся Атрід із словом крилатим: «Нині я сам, Антілоху, тобі уступаю, хоч дуже гнівавсь на тебе. Ніколи ти досі не був нерозважним чи легкодумним, лиш юність сьогодні твій розум здолала. Остерігайся ж надалі обманювать кращих за тебе. Переконав би не так мене скоро хтось інший Захеїв. Ти ж задля мене багато зазнав, потрудився багато, разом з тобою й твій батько, славетний, і брат благородний. Тим то й зроблю, як ти просиш, і дам тобі я кобилицю, хоч і належну поправу мені, щоб знали всі інші, що не злостивий вдачею я і не високодумний». Мовивши так, Антілоху візничому дав Ноемону ту одвести кобилицю, собі взяв казан він блискучий. А Меріон, що четвертим прийшов, 2 одержав таланти золота, 5 лишалася ще нічия нагорода, дзбан твоєручний. Ахіл його Нестору в руки старому дав через збори аргеїв пронісши, і мовив до нього: «На ось, візьми собі, старче, хай буде тобі цей дарунок в пам'ять про похорон тіла Патрокла. Його не побачиш, ти уже серед аргеїв. Даю тобі цю нагороду поза змаганням. Не будеш ні битися ти навкулачки, ані боротись, ні кидати списа, ні бігти невтомно на перегонах. Важка, бо старість тебе пригнітила». Мовивши так, він вручив подарунок. Той взяв його радо і до Ахіла, звертаючись, слово промовив крилате: «Любий мій сину, отут говорив ти цілком справедливо. В м'язах у мене вже сила не та, не міцні мої ноги, руки у плечах ходять зі скрипом не так, як раніше. От якби юністю й силою цвів я такою, як в давній час, коли славні епеї ховали в Бупрасії тіло Амарінкея вождя, і діти державця змагались. Тож не було мені рівного ні між одважних епеїв, ні між пілоських бійців, ні між духом стійких етоліян. Я навкулачки побив Клітомеда, сина Енопа, легко здолав і Анкея, з Плеврона, що вийшов боротись, далі і Фікла, славетного в бігові, теж перегнав я, а у метанні списів переміг Полідора й Філея. Акторіони, проте, на конях мене обігнали, кількістю взявши лише у заздрій жазі перемоги, бо щонайвищі за це лишалися ще нагороди. 2 було їх, близнят, з них один керував лише кіньми. Кіньми лише керував, батогом їх постьобував другий.
От який був я колись. А нині нехай вже молодші за нагороди змагаються. Я ж підкоритись нужденній старості мушу, хоч гордо пишався колись між героїв. Та продовжуй, Ахіле, змагання на честь твого друга. Я твій дарунок приймаю охоче і серцем радію, що не забув ти про мене. Мою ти любов пам'ятаєш і вшанував мене гідною шаною серед ахеїв. Хай же за все це боги подадуть тобі ласку жадану. Мовив він так, дослухавши слово Неліда похвальне, рушив до місця свого Ахіл між рядами ахеїв. Тут за важку навкулачки борню він поклав нагороди, вивів на збори й припнув до стовпа шестирічну мулицю, що терпелива й уперта до запрягу ще не давалась, а переможений мав одержати келих дводонний. Став між аргеїв Ахіл і слово таке до них мовив: «Сину Атреїв і всі в наголінниках мідних ахеїв, найсміливіших мужів викликаємо двох навкулачки битись за цю нагороду, і той, кому Феб дальносяжний дасть перемогу, і згодні усі із цим будуть ахеї, хай до намету свого веде терпеливу мулицю, а переможений хай собі візьме цей келих дводонний». Мовив він так, і підвівсь тоді велетень, воїн могутній, син Панопея Епей, умілий в бою навкулачки. Він терпеливу мулицю за гриву схопив і промовив: «Ну, бо підходь, хто хотів би хоч келих придбати дводонний. Тож не здобуде мулиці, я певен того, із ахеїв жоден мене навкулачки здолавши, бо я тут найдужчий. Хоч поступаюсь в бою, чи не досить? Адже неможливо в кожному ділі майстерним однаково мужеві бути. От що скажу я тепер, і слова мої збудуться справді. Шкіру на ньому порву і геть розтрощу його кості. Ті, хто ховать його має, збирайтесь сюди й зачекайте. Труп заберете, коли мої руки його подолають». Мовив він так, і мовчки те слухали всі нерухомо. Врешті підвівся єдиний лише Евріал богорівний, та Лайоніда могутнього, син владаря Мекістея. В Фіви прибувши колись, де ігри йшли похоронні в пам'ять Едіпа померлого, всіх переміг він Кадмеїв. Списом славетний Тідід супроводив його в тім змаганні, дух бадьорив йому словом, бажаючи щиро звитяги. Спершу він пояс йому пов'язав охоронний, потому ремені дав йому скроєні шкури вола польового. Підперезавшись, бійці на середину вийшли обидва і, замахнувшись руками потужними враз один з одним, люто щепились, лиш руки важкі замелькали в повітрі, щелепів скрегіт страшенний лунав, з їх тіл ручаями піт опливав, коли раптом Епей налетів богосвітлий, вдарив в щоку Евріала, як той озирнувсь, і не встояв він на ногах, цілим тілом лиснючим умить надломився, наче з поривом Бореєвим з моря виплигує риба в трави на березі, темна ж і там покриває її хвиля. Так Евріал від удару підскочив, його підхопивши, великодушний підтримав Епей. В оточенні друзів, що повели Евріала, він ледь волочив свої ноги, з густками крові плював, голова йому набік звисала, поміж своїми його
непритомного зовсім поклали і, повернувшись на збори, одержали келих дводонний. Третю Данаям тоді Ахіл показав нагороду за велетрудне змагання в завзятій борні, призначивши для переможця великий триніг, щоб на вогнищі ставить. Аж у 12 биків той триніг оцінили ахеї, а переможений мав одержати жінку, майстриню в різних роботах, її у 4 бики оцінили. Став між Аргеїв Ахіл і таке до них вимовив слово: «Встаньте, хто хоче також і цю нагороду здобути». Мовив він так, і підвівся великий Еант Теламоній. Встав Одіссей велемудрий, на хитрощі всякі вмілий. Підперезавшись, вони на середину вийшли обидва, і один одного міцно руками схопивши сплелися, наче ті крокви, що ними високого дому будову Тесля скріпляє славетний на захист од буйного вітру. В дужих обіймах напружених рук безнастанно тріщали спини могутні в обох, і піт заливав їх струмками, смуги криваво-червоні у них на боках і на плечах понабігали одна при одній, а вони все боролись, прагнучи перемогти і триніг той коштовний здобути. Ні Одіссей на землю не міг повалити Еанта, ані Еант подолати не міг Одіссеєву силу. Тож не докучило це в наголінниках мідних ахеям, і Одіссеєві мовив Еант Теламоній великий: «О, Лаертід богорідний, удатний на все, Одіссею! Ти підніми, чи тебе підніму я, все ж інше від Зевса». Мовив він так і підняв. Одіссей, не забувши про підступ, ззаду ударив його в підколінок і м'язи розслабив. Навзнак звалився Еант. Одіссей же до нього на груди також упав. Дивились, лише й дивувалися люди. Хотів і Еанта незламний піднять Одіссей богосвітлий, та не здолав. Тільки трошечки зрушив його над землею і ногу підставив йому. Упали на землю обидва, поряд один біля одного, і пилом тіла забруднили. Скочили б зразу вони, і втретє б боротися стали б, та підвівся Ахіл, і такими їх стримав словами: «Годі змагатися вам, не трудіть свої сили так тяжко. Перемогли ви обидва, і однакова вам нагорода. Тож одійдіть, щоб і інші могли позмагатись ахеї». Мовив він так, і послухали мови тієї обидва, і відійшли й, обтрусивши весь пил, одягнули хітони. А Пелеїд бігунам швидконогим поклав нагороди: ковану з срібла кратеру велику, що 6 уміщала, мір, і красою рівної їй не було ще на світі. Так сідонські митці чудово її змайстрували, а фінікійські мужі повезли через море і млисте, в гавань зайшли, і Тоантові тут віддали в подарунок. Син же Язона Евней Патроклові дав ту кратеру викупом за Лікаона, славетного сина Пріама. Нині поставив Ахіл, як першу її нагороду, мужу, що вийде найшвидшим у гонах на честь його друга. Другому рослий годований бик в нагороду мав бути, вдар же останньому золота визначив він 5 таланта. Став між Аргеїв Ахіл
і слово таке до них мовив: «Встаньте, хто хоче також і цю нагороду здобути». Мовив він так, і Еант, син Ойлеїв, підвівсь прутконогий. Встав Одіссей велемудрий, і Нестора, віком старого, син Антілох, що молодь усю подолав бистротою. Стали всі поряд, мету показав їм Ахіл богорівний, кинулись бігти вони. Попереду всіх опинився зразу ж Еант, а за ним Одіссей поспішав богосвітлий. Зовсім близенько, як ткаля ставна тримає мотушку перед грудьми, руками її притягнувши, тоді як нить крізь основу вона пропускає, тримаючи близько перед грудьми. Одіссей за Еантом летів так же близько, вслід попадаючи швидше, ніж курява з нього здіймалась. Біг так за ним Одіссей, богосвітлий, і дихав жагуче над головою його. Гукали навколо Ахеї, бачачи рвійність таку, і бадьорили його до звитяги. А як кінчалися гони, звернувся Одіссей богосвітлий до ясноокої діви Афіни у серці своєму. «Зглянься, богине, і доброю будь помічницею в гонах», мовив він так із благанням, і вчула Паллада Афіна, легкість дала і рукам, і ногам, і цілому тілу. Вже добігали вони, і близько була нагорода. Раптом Еант послизнувсь. Перешкоду вчинила Афіна. Він на лайно наступив, що ревучі бики залишили в пам'ять Патрокла Ахілом зарізані, бистрим на ноги. В ніздрі Еанту і в рот лайно натовклося бичаче, отже кратеру незламний здобув Одіссей богосвітлий. Першим прибігши бика ж одержав Еант світлосяйний. Встав він, руками за роги бика ухопив польового, виплюнув з рота лайно і так до аргеїв промовив: «Горе, та сама, мабуть, мені сплутала ноги богиня, що Одіссея, як мати, давно береже й доглядає». Мовив він так, і на вигляд його всі навкруг засміялись. А Антілох, здобувши останню лише нагороду, і, усміхаючись, слово таке до аргеїв промовив: «Знаєте, друзі, й самі ви, те, що вам зараз скажу я, старших роками людей і понині шанують безсмертні. Не набагато Еант, але трохи старіший за мене. Цей же із давнього роду, з давніше народжених смертних. Тож Одіссей ще, як кажуть, бадьорий старий, і Ахеям, крім лиш Ахіла, у швидкості з ним змагатися важко». Мовив він так в похвалу прутконогому сину Пелея. Відповідаючи так, Ахіл йому тут же промовив: «Без нагороди хвала не лишиться твоя, Антілоху. Щирого золота нині ж додам я тобі півталанта». Мовлячи так, дав дарунок йому, і той прийняв його радо. Виніс тоді син Пелеїв Ахіл довготінного списа і перед зборами поряд поклав із щитом і шоломом всю Сарпедонову зброю, зняту із нього Патроклом. Став між аргеїв тоді, і слово таке до них мовив: «Найкмітливіших мужів викликаємо двох, всеоружно, з гострою міддю в руках, що тіло на виліт проймає, вийти і перед всіма у збройне вступити змагання. Хто супротивнику перший прекрасного тіла торкнеться, списом крізь лати пройме і чорної крові наточить, срібноцвяхований дам і я тому цей чудовий фракійський меч в нагороду, що зняв я в бою його з Астеропея».
а Сарпедонову зброю поділять нехай між собою. Щедрою учтою потім в наметах обох почастуєм. Мовив він так, і підвівся великий Еант Теламоній. Зразу ж підвівся за ним Діомед, син Тідеїв могутній. А як між воїв своїх озброївся осторонь кожен, то на середину вийшли обидва готові до бою, зиркнувши грізно очима, і жахом окрились Ахеї. Так один з одним вони, наступаючи, близько зійшлися. Кидались тричі у бій, і тричі списами стикались. Перший Еант своїм ратищем довгим пробив Діомедів, круглий щит не досяг, проте тіла спинив його панцир. Син же Тідеїв над верхом щита велетенського цілив списа блискучого вістрям Еантові прямо у шию, та, боячись за Еанта, притьмом зажадали Ахеї бій припинить, нагороду ж порівну обом поділити. Але Ахіл Діомедові меч той віддав величезний, разом із піхвами й ременем, скроєним з гарної шкіри. Потім приніс Пелеїд виливаний диск із заліза. Кидала ним ще колись Етіонова сила могутня, та, убивши його прутконогий Ахіл богосвітлий, на кораблі своїм диск той із іншими скарбами вивіз, став між аргеїв Ахіл і таке до них вимовив слово: «Встаньте, хто хоче також і цю нагороду здобути. В круговороті часу не витратить він за 5 років цього заліза, хоча б і найдалі лежало родюче поле його, не схоче пастух чи орач по залізо в місто далеке ходити, бо знайде його й біля себе». Мовив він так, і встав Поліпет нездоланний у битвах, і Леонтея звелась богорівного сила велика. Встав і Еант Теламоній, і разом Епей богосвітлий. Стали вони у рядок, і перший Епей богосвітлий з розмаху кинув той диск, і усі засміялись Ахеї. Другим той диск Леонтей, Ареєва парость, закинув. Третій рукою могутньою син Теламона великий кинув Еант його, й диск той попереду всіх опинився. Потім той диск запустив Поліпет нездоланний у битвах, наче пастух свою палицю з розмаху кидає в полі, і над чередою корів крутіжем вона вдаль пролітає. Так він далеко закинув, і в захваті всі закричали. Товариші Поліпета могутнього з місць підвелися, й до кораблів глибодонних йому понесли нагороду. Потім для лучників виніс Ахіл темносинє залізо, 10 двогострих сокир та 10 іще однолезних. І з корабля темноносого щоглу високу поставив він у пісок, оддаля і полохливу до щогли голубку на мотузочку тонким прив'язав за ніжку, звелівши в неї стріляти. Хто вцілить у цю полохливу голубку, 10 двогострих сокир понесе із собою додому. Хто ж в мотузок попаде, а в пташку саму не потрапить, той, як слабкіший стрілець, одержить лише однолезі. Мовив він так. Підвелась тоді сила володаря Тевкра. Встав Меріон з ним, супутник досвідчений Ідоменея. В мідний шолом повкидали вони жеребки і струснули. Перший був Тевкрові постріл. Лук туго напнувши, стрілу він з силою кинув, але дальносяжцю не дав обіцянки вдар із ягнят первородних йому принести гекатомбу. В пташку не вцілив він. Феб Аполлон відмовив у цьому.
втрапив лише в мотузочок, що зв'язував ніжку пташину, і перерізав стрілою він гострий той мотузочок. Пурхнула в небо голубка, і відрізаний край мотузочка звис до землі, і голосно всі дивувались Ахеї. Вибіг тоді Меріон, і з тевкрових рук тої ж миті вихопив лук і стрілу приладнав, що тримав наготові. Він дальнотяжцю тоді Аполлонові дав обіцянку вдар із ягнят первородних йому принести гекатомбу. В небі під хмарами він полохливу побачив голубку і на льоту під крило її гострою ранив стрілою, і наскрізь пройнявши голубку, у землю стріла уп'ялася. Впавши до ніг Маріонові, пташка ж поранена з неба прямо на щоглу човна темноносого тихо спустилась, набік схилилась їй шийка, і крила повисли безсило. Дух же легкий відлетів з її тільця й на землю далеко впала вона. Дивилися, люди усі й дивувались. 10 двогострих сокир Меріон в нагороду одержав. Тевкр однолезих десяток поніс до човнів крутобоких. Спис довготінний приніс Пелеїд і котел міднокутий, ще незадимлений, вартий вола весь у квітах різьблених, і перед зборами склав. І списники вийшли змагатись. Перший Атріт Агамемнон підвівсь тоді широковладний, встав Меріон з ним, супутник досвідчений Ідоменея. Так до них мовив тоді прутконогий Ахіл богосвітлий. Знаємо, сину Атреїв, що ти перевищуєш інших силою й вмінням далеко закинути спис довготінний. Отже, бери нагороду оцю й до човнів крутобоких, з нею іди. Меріонові ж списа дамо в нагороду, якщо на те твоя згода, а я саме так уважав би. Мовив він так, і погодивсь володар мужів Агамемнон. Мідного списа він дав Меріонові, син же Атреїв, віснику в руки Талтібію, славну віддав нагороду. Пісня 24. Викуп Гекторового тіла. Ігри скінчились, і всі порозходились люди ахейські по кораблях своїх бистрих, бажаючи швидше вечері і сну зажити солодкого. Тільки Ахіл свого друга згадував любого й плакав, і сон, що усіх підкоряє, не подолав його, все він на ложі своєму метався, і журно спогадував силу могутню і мужність Патрокла, скільки удвох пережить довелось їм і лиха зазнати в битвах тяжких з ворогами і в хвилях бурхливого моря. Все це спогадував він, рясні проливаючи сльози, лежачи то на боку, то навзнак, то ницьма раптово перевертаючись, то він з постелі своєї схопившись, берегом моря блукав у нестямі. Отам і світання скоро застало його, осяваючи й море, і землю. Швидко тоді в колісницю баских він запріг своїх коней і, прив'язавши іззаду до повоза Гектора тіло, тричі його по землі волочив круг могили Патрокла, потім ішов спочивать до намету, а труп залишався в поросі ниць розпростертим. Та з жалю до славного мужа Феб Аполлон захищав його тіло від всяких пошкоджень, навіть по смерті. Егідою вкрив він йому золотою постать усю, щоб, волочачи тіло, його не калічить. Так-то над Гектором він богосвітлим у гніві глумився. З жалем богови на це дивилися вічно блаженні, і тіло те викрасти світлого дуже просили дозорця. Всім було рішення це до вподоби,
крім Гери владарки, крім Посейдона і крім ясноокої діви Афіни. Як і раніше ненависний був Іліон їм священний, старець Пріам і троянський народ за вину Олександра. Він образив богинь, що до нього прийшли в загороду, кращою визнавши ту, яка згубну дала йому втіху. А як світання зоря на 12-й день заясніла, Феб Аполлон, до безсмертних звертаючись, так до них мовив: «Немилосердні, жорстокі боги, чи не вам на пошану спалював Гектор стегна биків і козлів бездоганних? Нині ж не хочете й мертвого тіла його врятувати. Бачить його не даєте дружині, матері й сину, батьку Пріамові і людям, які б на вогні попалили тіло його і належною шаною прах вшанували. Волите завжди зловмисному ви помагати Ахілу, мужеві, що справедливості в серці і щирого в грудях розуму в нього немає. Він схожий на дикого лева, що лиш на поклик могутньої сили й зухвалого духу напади чинить на людські стада, щоб поживу здобути. Так же утратив Ахіл милосердя, та навіть і сором, той, що і користі людям, і шкоди приносить багато. Часом буває, що серцю близького втрачає людина, любого сина свого чи єдиноутробного брата. Все ж, наридавшись удосталь, втамовує врешті скорботу. Серцем бо надто терплячим мойри людей наділили. Цей же, з грудей богосвітлого Гектора подих віднявши, кіньми навколо могили волочить убитого тіло друга свого, та ні слави, ні користі тим не здобуде. Гнівний лиш осуд людський, хоч себе він і доблестю вславив. В несамовитій злобі оскверняє він прах безчуттєвий. У відповідь гнівно Гера промовила білораменна: «Може, так і було б, як ти слушно сказав, срібнолукий. В разі б Ахіла однаково й Гектора ви шанували. Гектор бо смертний, з жіночих грудей молоком годувався. Син же богині Ахіл, сама я Фетіду зростила, і згодувала, і заміж її віддала за Пелея, мужа, якого серцем безсмертні боги полюбили. Всі ви, богове, були на весіллі, і сам ти на учті був із Формінгою, друже негідних, як завжди підступний». Відповідаючи, мовив до неї Зевс хмаровладний: «Геро, на вічних богів ти розсердилась зовсім даремно. Шана обом неоднакова буде, але ж бо і Гектор був серед смертних синів Іліона богам найлюбіший. Теж і мені пам'ятав увесь час про дари мені любі, і не лишавсь мій ніколи вівтар без жертовної учти, без узливань і без диму, що ними шанують нас люди. Про викрадання не думаймо. Гектора мужнього тіло взяти не випаде потайки нам від Ахіла, якого мати і днями, і ночами пильнує його невідлучно. Хайно з богів хто-небудь покличе до мене Фетіду, дам їй пораду розумну, щоб серце Ахіла схилила взяти дари від Пріама і Гектора тіло віддати». Мовив він так. І з верховин знялась вихоронога Іріда, і посередині прямо між самом та імбром скелястим в чорній кинулась хвилі, аж моря глибінь застогнала, миттю в безодню поринула, наче грузило свинцеве, що до розложистих рогів вола польового припнуте тягне донизу гачок на загибель зажерливим рибам. Там, у глибокій печері, застала Фетіду навколо
німфи її оточили морські, рясні проливала сльози над долею сина вона бездоганного, мав бо втрої родючий загинути він од вітчизни далеко. Близько прийшовши, промовила так бистронога Іріда: «Встань бо, Фетідо, Зевс тебе кличе незмінно премудрий». У відповідь мовила їй сріблонога богиня Фетіда: «Що мені має безсмертних владар наказати? Соромлюсь з горем моїм невимовним на зборах богів я з'явитись. Все ж я йду, не марне те слово, яке він промовить». Мовивши так, одягла покривало в богинях присвітла, чорносталеве, одіння темнішого вже й не буває, і подалася у путь. Бистронога, як вітер Іріда, ішла попереду, і морська розступалася хлань перед ними. Вийшли на берег вони, і в небо високе майнули, широколунного Зевса побачили там серед кола зібраних разом блаженних богів одвічно живущих. Встала Афіна, і при Зевсу батькові сіла Фетіда. Гера, богиню вітаючи, тут золотий подала їй келих з іскристим питвом, і, випивши, та повернула. Батько богів і людей до неї почав говорити: «От на Олімп ти прийшла, хоч зажурена дуже, Фетідо. Смуток у тебе в душі невимовний, і сам я це знаю. Та скажу тобі щиро, навіщо тебе я покликав. 9 вже днів між безсмертних триває страшна суперечка. Гектором вбитим спричинена його родоборцем Ахілом. Тіло те викрасти світлого всі вони просять дозорця. Я ж бо славу і тут Ахілові хочу віддати, щоб і надалі твою любов зберегти і повагу. В військо йди, і свому синові волю мою перекажеш. Гнівні на нього скажи всі боги, і найбільше з безсмертних сам я розгніваний тим, що, шаліючи серцем, тримає Гектора він, не пускаючи від кораблів крутобоких. Якщо боїться мене, хай Гектора тіла поверне. Сам до Пріама, великого серцем, Іріду пошлю я, викуп за сина нехай до човнів принесе він ахейських, хай подарунки Ахілові дасть, щоб його вдовольнити». Мовив він так. Не противилась тут сріблонога Фетіда. Кинулась швидко на землю вона із висот олімпійських, і у синівський намет увійшла, там у тузі скорботній сина застала свого, а навкруг клопотались ретельно товариші його любі, готуючи спішно сніданок. І барана густорунного різали вже у наметі, мати поважна сиділа біля свого рідного сина, гладила ніжно рукою і, озвавшись йому, говорила: «Люба дитино, навіщо й досі в журбі та печалі краєш ти серце собі, забуваючи навіть про їжу і ложе своє? Чи не краще б тобі із жоною в любовних ласках з'єднатись? Недовго, бо в мене ти житимеш. Зовсім близько стоїть уже смерть, і доля твоя нездоланна. Слухай же швидше мене, я до тебе із вістю од Зевса. Гнівні на тебе, він мовить, боги, а найбільше з безсмертних сам він, розгніваний тим, що, шаліючи серцем, тримаєш Гектора ти, не пускаючи від кораблів крутобоких. Отже, віддай його тіло, прийнявши за мертвого викуп». Відповідаючи, мовив до неї Ахіл прутконогий: «Хай так і буде. Хто з викупом прийде, той мертвого візьме. Раз уже сам олімпієць рішуче того вимагає».
Стоячи під кораблями ахейськими, мати із сином, довго крилатими так одне з одним мінялись словами. Зевс же тим часом Іріду послав до священної Трої. Швидше, Ірідо, лети, поспіши від осель олімпійських, до Іліона, великому духом Пріамові скажеш, викуп за сина нехай до човнів принесе він ахейських. Хай подарунки Ахілові дасть, щоб його вдовольнили. Тільки один хай іде, щоб ніхто із троян не йшов з ним. Хай лиш окличника візьме з собою, старішого віком, правити мулами в повозі міцноколіснім і в Трою тіло мерця привести, що Ахіл його вбив богосвітлий. Смерті нехай не боїться, і страхом душі не тривожить. Провідником у путі йому світлий ітиме дозорець, він проведе його скрізь і виведе аж до Ахіла, а допровадить його до намету Ахіла. То смерті той не завдасть йому, іншим Пріама убить не дозволить. Бо не безумний Ахіл, не безсовісний, не безрозсудний. Зглянеться він, і того, хто ревно благав, пожаліє. Мовив він так. Іріда, як вихор, із вістю помчала, в дім до Пріама ввійшла вона, і плач там застала, й ридання. Діти сиділи в журбі, серед двору круг батька старого, слізьми свою окропляючи одіж, а батько між ними, в плащ свій закутавшись щільно, лежав, і густо покрита, дуже потилиця й вся була голова у старого. Пилом, що в бруді валяючись, сам назбирав він на себе. Плакали й доньки його, із невістками разом у домі, і поминали хоробрих бійців багатьох, що руками дужих аргеїв повбивані, душі свої загубили. Перед Пріамом спинившись, провісниця Зевсова стиха заговорила, і раптом обняв йому трепет коліна. Серцем дерзай, Дарданіде, Пріаме, нічого не бійся. Я не з лихою вістю приходжу до тебе сьогодні. Добру пораду несу я, великого вісниця Зевса. Він іздаля тобою піклується і серцем жаліє. Каже, Кроніт богосвітлого Гектора викупить тіло, давши Ахілові гойні дари, щоб його вдовольнити. Іди лиш один, щоб ніхто із троян не йшов за тобою. Візьмеш окличника тільки з собою, старішого віком, править хай мулами в повозі, міцноколіснім, і в Трою тіло мерця привезе, що Ахіл його вбив богосвітлий. Смерті не треба боятись і страхом тривожити душу. Провідником у путі тобі світлий ітиме дозорець, він проведе тебе скрізь і виведе аж до Ахіла, а допровадить тебе до намету Ахіла. То смерті той не завдасть тобі, і іншим убити тебе не дозволить. Бо не безумний Ахіл, не безсовісний, не безрозсудний, зглянеться він, і того, хто ревно благав, пожаліє. Мовивши так, відлетіла від ціль бистронога Іріда. Він же синам своїм мулів звелів запрягати у повіз міцноколісний, ще й кузова зверху над ним приладнати. Сам же униз у комору зійшов із високим склепінням, з кедра пахучого зроблену, і скарбу всілякого повну. Тут він Гекубу покликав, дружину свою, і промовив: «Люба, приходила вісниця Зевсова щойно з Олімпу. Викуп за сина велить до човнів принести він ахейських, та подарунки Ахілові дать, щоб його вдовольнити. Та по правді скажи мені, як тобі все це здається? Страшно, бо й сила моя, і дух мій мене поривають йти до човнів, де стоять
своїм станом широким Ахеї. Мовив він так, а дружина, вмиваючи слізьми, сказала: горенько, де бо твій розум, що ним ти славен був досі, серед чужинців і люду того, над яким владарюєш? Як же наблизитись до кораблів ти наважився хейських, сам перед очі того, хто стільки синів твоїх славних зброї позбавив? Мабуть, і серце у тебе залізне. Дійдеш до нього, і на власні лиш очі тебе він побачить, не пожаліє тебе, віроломний цей муж кровожерний, не посоромиться. Краще поплачмо від сина далеко, в наших покоях. Таку від народження доля могутня випряла нитку йому, що коли я його породила, бути від рідних далеко, поживою псам бистроногим біля жорстокого мужа. Коли б я у нього печінку вирвати і з'їсти могла, тоді б не лишився без відомсти син мій. Не як боягуз поліг у бою він звитяжнім, а захищавши троян і троянських жінок повногрудих від ворогів, він ні страху не знав, ні про втечу не думав. Відповідаючи, мовив їй старець Пріам боговидий: ні, проти волі мене не затримуй. Не будь в моїм домі птахом зловісним, мене переумити не сподівайся. Бо якби хтось мені мовив таке із людей земнородних, хтось з віщунів, ворожбитів, жерців, що на жертвах віщують, лжею назвали б ми це, і од нього б ще більш одвернулись. Нині ж, побачивши сам і почувши безсмертного Бога, іду, бо слово його недаремне, якщо ж і судилось нині умерти мені при ахейських човнах міднозбройних, хай так і буде, хай вб'є мене зразу ж Ахіл безпощадно, тільки б обнять мені сина і жадобу ридань вдовольнити. Мовивши так, odчинив він на скринях оздоблені віка, вийняв ізвідти 12 одінь надзвичайно красивих, простих 12 плащів, і ліжників стільки ж барвистих, стільки ж ясних покривал, і до того ще стільки ж хітонів. Щирого золота зважив, і виніс він 10 талантів, 2 блискучих триногів, і гарних котлів аж 4. Келих ще виніс, коштовність чудову, коли у Фракії був він послом, йому подаровану. Не поскупився старець і не залишив її дома, так прагнув душею викупить любого сина. Троян, що до нього зібрались, вигнав усіх сперед сінка і лавливими ганив словами: «Гетьте від мене, погані негідники! Вам ще не досить? Вдома плачу, що сюди ви прийшли ще й мені досаждати. Мало того вам, що Зевс покарав мене горем, забравши кращого сина мого. На собі це зазнаєте скоро. Легше тепер набагато гинути вам од Ахеїв, після того, як загинув мій син. Що ж до мене, то краще, аніж на власні я очі в руїнах побачу розбите місто своє, хай раніше зійду я в оселю Аїда». Мовив він так, і берлом їх став розганять. Всі розбіглись від роз'ярілого старця, а той і синів своїх лаяв, славного Дія і Паріса, і ясного, як Бог, Агатона, Памона та Антіфона, і Політа, співця голосного, та Деїфоба, і з ними Гелена, і ще й Гіппотея. Всіх 9 закликав і наказував їм сивочолий: «Швидше, негідники, діти мої безсоромні, вже краще б ви біля бистрих човнів полягли всі, а Гектор застався.
О, я нещасний, навіщо? Найкращих синів породив я в трої розлогій, а нині нікого мені не лишилось. Богоподібний був Местор у мене, Троїлко неборний, Гектор, що був наче Бог серед люду земного, і здавався сином несмертного мужа, а паростю вічного Бога. Занапастив їх Арей, та ці ось нікчеми лишились, ці брехуни й танцюристи, лише в хороводах найкращі, кіз і ягняток розкрадачі з людських отар і попасищ. Довго ви будете, повіз, мені споряджати в дорогу? Швидше усе накладайте, бо час уже нам вирушати. Мовив він так. Вони тоді, батьковим злякані криком, вивезли міцноколісний, новісінький повіз для мулів, гарного виробу, й кузов на ньому як слід закріпили. Букове потім з кілка ярмо відчепили для мулів, з чопом міцним посередині й парою кілиць для віжок, винесли й ремінь для запрягу, ліктів у 9 завдовжки. Далі над гладко обтесаним дишлем ярмо приладнали з самого переду й через занозу кільце пропустивши, ременем тричі той чоп обмотали навколо й нарешті дишель також обв'язавши, під ремінь кінець підігнули. Із гладкостінної кліті, принісши, складали на повіз цінні дарунки, за голову Гектора викуп достойний. Звиклих до запрягу мулів впрягли вони міцно копитих, в дар од місян колись їх одержав Пріам староденний. Коней Пріамові тут підвели під ярмо, що для себе з гладко обтесаних ясел він сам годував власноручно. Поки впрягали їх в повіз, у домі високому ждали старець Пріам і окличник, поринувши в думи глибокі. Близько Гекуба до них підійшла із засмученим серцем. Келих з солодким вином тримала вона у правиці, щоб у зливання вчинивши, в дорогу вони подалися. Стала вона перед кіньми, назвала Пріама й сказала: «На, і Зевсові батьку, вчини узливання й молися, щоб від ворожих людей повернутись додому, якщо ти прагнеш до їх кораблів, хоч я зовсім того не бажаю. Ще помолись чорнохмарному Зевсові, що поглядає з іди вершин на широкі троянського краю простори, щоб бистролетного птаха праворуч послав тобі з неба, віщого птаха, який і самому йому найлюбіший, і найсильніший з птахів, щоб на власні, побачивши очі, впевнено ти прямував на човни бистрокінних Данаїв. А не пошле тобі вісника, широколунний Кроніон, я не наважуся радить тобі відсіляй з дарами йти до аргейських човнів, хоч і дуже того ти хотів би. Відповідаючи, мовив до неї Пріам боговидий: не відмовляюся, жінко, послухати доброї ради. Руки здіймати до Зевса корисно, щоб зглянувсь на нас він. Мовивши так, звелів тоді ключниці старець поважний чистої злити на руки води йому, глеки з водою і таз мідяний для вмивання внесла йому жінка служебна. Руки умивши свої, він келих прийняв од дружини, встав серед двору, вчинив узливання і щиро молився, очі до неба піднісши, і голосно так промовляв він: «Зевсе наш батьку, володарю, іди преславний, великий, дай, щоб ласкаво прийняв мене славний Ахіл з милосердям, ще й бистролетного птаха праворуч пошли мені з неба, віщого птаха, який і самому тобі найлюбіший, і найсильніший з птахів, щоб на власні, побачивши очі, впевнено я прямував на човни бистрокінних Данаїв». Так він молився громовержцю, і вчув його Зевс велемудрий, і надіслав він орла, найпевнішого віщого птаха,
темнопір'ястого звірів ловця, що беркутом зветься, наче у високоверхих покоях багатого мужа двері з міцними запорами, саме такими завбільшки крила обидва були у орла. Над містом праворуч він пролетів, цю ознаку побачивши, вельми зраділи люди троянські, серця їм у грудях усім звеселились. Став, поспішаючи, старець Пріам на свою колісницю, і коней мерщій із подвір'я погнав повз лункий передсінок. Мули тягли ваговитий повіз чотириколісний, ними тямущий ідей керував, а позаду їх бігли коні, що їх батогом підганяючи, їхав поспішно ними по місту Пріам. Проводжать його вийшли всі близькі, в смутку великому, начебто їхав він смерті назустріч. А як, спустившись із міста, дісталися вже на рівнину, до Іліона назад, і синове, й зяті його разом всі повернулись, самі ж бо від широколунного Зевса не заховались на полі. Побачив він, зглянувсь на старця, і до Гермеса, до любого, сина свого тоді мовив: «Любо, Гермесе, тобі і наймиліше із смертними бути, в приязні й поміч в біді подавати кому забажаєш. Йди ж і Пріама проводь до ахейських човнів глибодонних, так, щоб ніхто із Данаїв не бачив його й не помітив, поки щасливо не дійде він аж до намету Пеліда». Мовив він так і послухав тих слів його світлий дозорець. Тої ж хвилини до ніг золоті підв'язав він підошви, гожі й нетлінні, що всюди із подивом вітру найлегшим, і по воді, й по безкраїх просторах землі його носять. Жезл захопив, що, як схоче, ним сонну на очі дрімоту людям наводить, заснулого ж може так само збудити. Взявши той жезл, могутній, помчав із ним світлий дозорець, вмить долетів до рівнини Троянської й вод Гелеспонту, й біг суходолами, постать прибравши вождевого сина з першим пушком на щоках у розквіті років найкращих. Ті ж два тим часом минули вже Іла велику могилу, і мулів та коней своїх зупинили, щоб їх напоїти з річки. Вже тіні вечірні на землю лягали навколо. Раптом Гермеса побачивши перед собою, окличник зразу помітив його і так до Пріама промовив: «Глянь, Дарданіде, уважніш, нам діяти треба обачно. Мужа я бачу, боюсь, чи не ждать нам від нього напасті. Швидше тікаємо на конях. А ні, до колін припадімо і ревно благаємо його, щоб мав він до нас милосердя». Мовив він так, і жахнувся старий, аж серце завмерло, і стало волосся сторчма на згорбленім тілі старечім. Весь він закляк. Підійшовши до нього, Гермес доброчинець старця за руки узяв і розпитувать став, і промовив: «Батьку, куди це ти коней і мулів своїх поганяєш в ніч божественну оцю, коли смертні усі спочивають? Ти не боїшся Ахеїв, що зовсім від ціль недалеко дихають сили лихої й ворожої злоби диханням? А як побачив би хто, як у млі бистролетної ночі стільки скарбів ти везеш, що б відчув ти тоді своїм серцем? Не молодий, бо ти й сам, ще й старий, хто тебе супроводить. Як оборонитесь ви, коли хтось нападе на вас перший? Я ж не вчиню тобі жодного лиха, і навіть од інших оборонятиму, схожий на рідного ти мого батька». Відповідь мовив йому староденний Пріам боговидний: «Все так направду і є,
Як кажеш ти, люба дитино, та із богів свою руку простер уже хтось наді мною, давши такого, як ти, супутника стріти в дорозі, доброзичливого, гарного, і зростом своїм, і навроду, мудрого розумом, видно, в щасливих батьків ти родився. В відповідь мовив на це прободар йому світлий дозорець. Так, справедливо усе й до ладу ти, старче, говориш. Ти мені от що скажи, та розказуй одверто і щиро. Чи виправляєш кудись до чужинних людей ти численні, цінні скарби свої, щоб зберегти їх для тебе, напевне? Чи залишити готові усі Іліон священний, страхом охоплені? Найсміливіший у війську загинув, син твій. Нічим же не гірший в бою він за воїв ахейських. У відповідь мовив йому староденний Пріам боговидий. Хто ж бо ти сам, мій найкращий? В яких ти батьків народився? Як же ти гарно про сина мого безталанного мовиш? В відповідь мовив на це проводар йому світлий дозорець. Хочеш ти, видно, про Гектора, старче, мене розпитати? Часто в боях, де слави мужі набувають на власні очі, я бачив його. Навіть в день той, коли, одігнавши до кораблів, побивав аргеїв він гострою міддю. Стоячи здалеку, ми дивувалися. Битися з вами забороняв нам Ахіл, що на сина Атрея був гнівний. Сам я, товариш його, на однім кораблі з ним прибулий. Із Мірмідонян я родом, мій батько славетний Поліктор. Муж він заможній, роками такий же, як ти, староденний. 6 дома лишилось синів його, я ж оце 7. Випав мені жеребок Ахілла сюди проводжати. Від кораблів оце я прийшов на рівнину. Світанням мають із боєм на місто іти бистроокі Ахеї. Вже не докучило тут їм без діла сидіти, і не можуть стримати їх поривання до бою державці ахейські. В відповідь мовив йому староденний Пріам боговидий. Якщо ти справді товариш Ахіла, сина Пелея, то я благаю тебе, розкажи мені щиро всю правду, чи біля бистрих човнів лежить іще син мій, чи кинув псам на поталу Ахіл його, геть на шматки порубавши. В відповідь мовив на це проводар йому світлий дозорець. Старче, ні пси, ані хижі птахи його ще не терзали. Він у наметі Ахіловім перед човном його бистрим все ще лежить. 12 минуло вже днів, але й досі тіло його не гниє. Не їдять його трупа жадливо черви, що воїв тіла полеглих в бою пожирають. Правда, щодня ледве рання засяє зоря богосвітла, труп він волочить нещадно круг гробу коханого друга, але йому це не шкодить. Ти б, глянувши, й сам здивувався. Він, як росою омитий, лежить, ні краплиночки крові, ані пляминки на ньому. Всі загоїлись рани, що завдали йому гострі міді численні удари. Так-то піклуються сином твоїм безпечальні богове. Навіть і мертвим, мабуть, усім серцем вони його люблять. Мовив він так, і старець зрадів, і до нього промовив. О, як то добре, дитино, приносити жертви належні вічним богам. Тож і син мій, коли іще був він у мене, не забував у Господі богів, що живуть на Олімпі. Тим-то вони і по смертному часі його спогадали. Ти ж у дарунок прийми од мене цей келих чудовий. Стань біля мене й під захистом вічних богів олімпійських сам проведи до намету славетного сина Пелея.
В відповідь мовив на це проводар йому світлий дозорець: юного старче мене спокушаєш, та марно схиляєш поза Ахілом коштовні дарунки від тебе прийняти. Цілим бо серцем своїм і соромлюся я, і боюся в чимсь обмануть його, щоб не зазнать за це лиха пізніше. А проважать тебе я хоч до славного Аргоса радий, охоронять на швидких кораблях і шляхах сухопутних. Хто б на такого не зважив супуться й напав би на тебе? Мовив слова ці Гермес, доброчинець, і скочив на повіз. В руки могутні мерщій ухопив батога він і віжки і надихнув незвичайної пруткості коням і мулам. Швидко домчали до валу, навкруг кораблів і до рову, де перед тим вартові готували ахеям вечерю. Сон насторожу пролив проводар тоді світлий дозорець, всіх він приспав і, відсунувши засуви й браму розкривши, старця Пріама завів і його колісницю з дарами. От до високого врешті вони добулися намету сина Пелея, його мірмідонці йому збудували. В лісі ялин нарубавши, а зверху поклали покрівлю із очерету пухнастого, в луках його не збиравши. Опорядили вождеві й подвір'я навколо намету, тином обвівши густим. Замикалася брама єдиним засувом, теж ялиновим, важеним таким, що ахейських троє мужів засувала його й відмикала ще троє інших мужів. Ахіл же і сам його міг засувати. Браму оцю відчинив перед старцем Гермес доброчинець, славні дарунки завіз прутконогому сину Пелея, із колісниці на землю зійшов і до старця промовив: «Старче мій, Бог я безсмертний, Гермес, я до тебе з Олімпу посланий, батько звелів мені бути твоїм провожатим. Та вже й вертатися час. Потрапляти на очі Ахілу я б не хотів, безсмертному Богові все ж непристойно перед всіма так одверто у смертних приймати гостину. Ти ж до намету ввійди, і, коліна обнявши Пеліда, батька ім'ям пишнокосої матері й любого сина, щиро благай його, поки дух йому в грудях зворушиш». Мовивши так, Гермес до Олімпу високого швидко злинув. На землю тоді Пріам з колісниці зіскочив, і, візника залишивши, ідея на місці, щоб бистрих коней і мулів стеріг, подався їздець староденний прямо додому, де Зевсові любий Ахіл мав оселю. Там він застав його й друзів, що одаль сиділи, лиш двоє — Автомедонт благородний і Алкім Ареєва парость — услугували йому. Вечеряти щойно скінчив він, їжі спожив і пиття. Перед ним іще стіл залишався, в дім непомітно війшов великий Пріам і, схилившись, став обнімати коліна Ахілові, ще й цілувати руки страшні, що в нього численних синів повбивали. Так наче муж, що в рідному краї убивши людину, на чужину утікає в нестямі і, раптом зайшовши в дім до мужа багатого, подив усіх викликає. Так здивувався Ахіл, боговидого старця впізнавши. Враз здивувались і інші, і одні позирнули на одних. Тільки Пріам, озвавшись, промовив до нього з благанням: «Батька свого спогадай, до богів подібний Ахілле. Так же, як я, стоїть він на старості скорбнім порозі. Може, в цю саму хвилину сусіди йому учиняють утиски й нікому ту небезпеку й біду відвернути.
Все ж він, принаймні почувши про те, що живий ти і цілий, серцем радіє своїм і щоденно плекає надію любого бачити сина, коли він повернеться з Трої. Я ж нещасний без краю, найкращих синів породив я, в Трої розлогій, а нині нікого мені не лишилось. Аж 50 їх у мене було до приходу Ахеїв, з них 19 від лона були однієї дружини, решту інші жінки у моїх породили покоях, та багатьом із них лютий Арей вже знесилив коліна. Хто ж був єдиний у мене, що й Трою, й самих захищав нас, той в обороні вітчизни недавно тобою убитий Гектор. Тож задля нього і до цих кораблів я ахейських нині з благанням прийшов і викуп приніс незліченний. Бійся, Ахілле, богів, і зглянься ласкаво на мене, батька свого спогадавши, бо жалю ще більше я гідний, тебе терплючого інший ніхто не зазнав земнородний. Рук убивці синів своїх я доторкаюсь губами. Мовив це, і пам'ять про батька збудив і викликав сльози. Взявши за руку лагідно, все ж отхилив той старого. Так спогадавши обидва, той Гектора, мужезвитяжця, плакав невтішно, до ніг Ахілових тужно припавши. Сам же Ахіл свого батька оплакував, ще й за Патроклом тяжко журився, і стогін їх сумно лунав по покоях. А після того, як слізьми наситився Ахіл богосвітлий, з серця ж його і грудей одлягло скорботне бажання. З крісла він швидко підвівся і за руку підводить старого, сиве чоло пожалівши й на бороду зглянувшись сиву, і, промовляючи словом, до нього звернувся крилатим. О, бідолашний, багато печалі душею зазнав ти. Як же наблизитись до кораблів ти наважився ахейських? Сам перед очі того, хто стільки синів твоїх славних зброї позбавив, мабуть, і серце у тебе залізне. Та заспокойся і в крісло сідай, хоч як боляче нам. Глибоко в серці сховаймо свою ми журбу і скорботу. Не допоможуть нічого, найревніші сльози й ридання. Долю таку вже богове нам смертним напряли нещасним. Жити весь вік у журбі, самі лиш вони безпечальні. Глиняні глеки подвійні у Зевса стоять при порозі, повні дарів, нещастя в одному, а в другому блага. Той, кому їх у суміші Зевс подає громовладний, інколи горя, а інколи і радості має зазнати. Той же, кому тільки лихо пошле, здобуває ганьбу лиш, голод нужденний скрізь гонить його по землі богосвітлій. От і блукає він скрізь і в богів, і в людей у зневазі. Так і Пелея боги дарами блискучими зроду обдарували. Поміж людей він усіх виділявся щастям, багатством, ще й був владарем у мужів мірмідонських. Смертний дружиною мав од богів він богиню безсмертну. Та недолю й йому приділили богове, не мав він в домі своєму дітей, владущого роду нащадків. Сину Пелея один лише, коротковічний. Я й нині старості не доглядаю його, і од вітчизни далеко в Трої сиджу, і тобі, і дітям твоїм лиш на горе. Чули ми, старче, раніше, колись і ти був щасливий, скільки обмежує Лесбос, оселя Макарова з моря,
з півночі ж гори фрігійські та хлань Гелеспонту безкрає. Скрізь визначався ти, старче, як кажуть, синами й багатством, та як наслали на тебе це лихо богови небесні, вічно під містом твоїм лиш січі та людовбивства. Мусиш терпіти, журби не тримай безнастанної в серці, не допоможе нічого печаль за сином убитим, не воскресиш його, тільки ще більшого горя зазнаєш. В відповідь мовив йому староденний Пріам боговидний: ні, я не сяду, годованцю Зевсів, допоки мій Гектор десь у наметі лежить непохований. Дай його швидше, хай я на власні очі побачу. А сам ти від мене викуп багатий прийми, що привіз я. Нехай він на радість буде тобі, щоб вернувсь ти до рідного краю щасливо. Ти бо дав жити мені і сонячне бачити світло. Глянув на нього з-під лоба і мовив Ахіл прутконогий: не досаджай мені, старче, бо вирішив серцем і сам я Гектора тіло вернути. Від Зевса приходила звістю мати до мене моя, від морського народжена старця. Знаю, бо й те я, Пріаме, цього не сховаєш від мене. Хтось із богів тебе до кораблів супроводив ахейських. З смертних ніхто б не насмілився, навіть юнак нерозважний, в стан наш вступити. Ні від сторожі б не міг він сховатись, ані так легко затвори на брамах відсунути наших. Тож не хвилюй уже більше моє ти печалями серце, щоб у наметі цім, старче, хоч ти і з благанням приходиш, я не відмовив тобі і Зевсову волю порушив. Мовив він так, і, злякавшись, послухав старий тої мови. Син же Пелею, як лев, за двері з намету подався, та не один, за ним поспішили соратників двоє, Автомедонт благородний і Алкім, що їх поміж друзів більше від інших Ахіл шанував по Патроклі вбитім. Випрягли коней, і мулів вони від ярма одв'язавши, і до намету з окличником старця Пріама, війшовши, в крісло його посадили, і з міцноколісного воза викуп за голову Гектора зносити стали безцінний. Два лиш плащі залишили вони і хітон добротканний, щоб, загорнувши в них тіло, додому його вряджати. Сам же покликав служниць помити його й намастити, тільки десь далі поклавши, щоб сина Пріам не побачив. Міг бо не стримати гніву старий у засмученім серці, сина побачивши, сам же Ахіл, умить спалахнувши, з опалу вбить його міг би й порушити Зевсову волю. Тіло помили служниці, і маслом його намастивши, в чистий вгорнули хітон і плащем його зверху накрили. Потім Ахіл підняв його сам і на мари поклавши, з товаришами поставив на добре гембльованім возі. Заголосивши тоді до друга, взивав він і мовив: «О, не гнівися, Патрокле, як навіть в Аїді почуєш, що богосвітлого Гектора тіло віддав дорогому батькові я, не нікчемний він дав мені викуп за нього. Гідну й для тебе я долю із нього вділю, як належить». Мовив цей знов до намету, вернувся Ахіл богосвітлий, сів у крісло, оздоблене гарно, що встав був із нього, при протилежній стіні, і так до Пріама промовив: «Син твій, старче, померлий, до тебе вернувсь, як велів ти. Вже він на марах лежить. На світанку його ти побачиш і повезеш, а зараз
пора про вечерю згадати. Не забувала про їжу й сама пишнокоса Ніоба, що ж 12 дітей у неї загинуло в домі, 6 дочок і 6 синів у квітучому віці. Стрілами тих юнаків Аполлон повбивав срібнолукий, в гніві на матір Ніобу, дівчат Артеміда мислива, саме за те, що з Лето ясноликою хотіла рівнятись. 2 бо дітей породила Лето, а у неї багато, хоч їх лиш 2 було, а тих багатьох повбивали. 9 днів у крові ті валялися трупи, й ховати їх не було кому, всіх обертав у каміння Кроніот. Тільки 10-го дня їх небесні боги поховали. Слізьми знеможена вкрай, про їжу згадала Ніоба. Нині у скелях далеких, у горах безлюдних Сіпілу, де, як розказують, захисток мають для себе божисті німфи, що вздовж берегів Ахелою ведуть хороводи, в камінь богами обернена, там вона вічно сумує. Отже, про їжу пора нам подумати, мій богосвітлий старче, встигнеш і потім оплакати милого сина. В Трою привізши, і там многослізний він буде для тебе. Мовив, і, скочивши білу вівцю, Ахіл прутконогий, сам заколов, білували ж, як личить, і справили друзі. М'ясо усе на шматки порубали, і рожнами проткнувши, смажити стали старанно, і готове з рожнів познімали. Автомедонт заходився ще й хліб по столі розставляти, в кошиках гарних, а м'ясо ділив сам Ахіл богосвітлий. Руки до поданих страв одразу ж усі простягнули. Потім, коли уже голод і спрагу вони вдовольнили, довго Пріам Дарданід дивувався тоді із Ахілла, зросту його і красі, до богів бо усім був подібний. Так же й Ахіл з Дарданіда Пріама собі дивувався, спостерігавши вигляд поважний і слухавши мову. Як не втішались вони, один одного так споглядавши, перший промовив тоді староденний Пріам боговидий: «Спати пусти мене швидше, годованцю Зевсів, щоб, лігши сном утішатись солодким, могли ми на ложах спокійних. Ні на хвилину повік не заплющував я над очима з дня, коли духу позбувся мій син під руками твоїми. Тільки стогнав я весь час і муки терпів нещисленні, в курявій бруді з очаю валяючись серед подвір'я. Тільки ось нині я їжі спожив і вином іскрометним горло своє покропив, а то зовсім не їв я нічого». Так він сказав. Ахіл тоді друзям звелів і служницям ліжка стелить в передсінку, пурпурними їх подушками викласти, ще й килимами чудовими постіль заслати, і покривала вовняні подать їм укритися зверху. Вийшли із світлом ясним у руках і спокою служниці, і 2 для них ложа небавом старанно вони постелили. З жартом звернувся тоді до Пріама Ахіл прутконогий: «Ляжеш ти, старче мій любий, з надвору, щоб часом з Ахеїв хтось не увійшов сюди радитись. Часто до мене заходять радити раду мужі, як звичай того вимагає. Тож, як у пітьмі нічній хто-небудь тебе тут побачить, і Агамемнону зразу ж розкаже людей вожаєві, може, напевно, затриматись видача мертвого сина. Ти ж мені нині усе розкажи
і повідай одверто, скільки ти днів богосвітлого Гектора маєш ховати, щоб не виходив на битву я сам і воїнів стримав. В відповідь мовив йому староденний Пріам боговидий: якщо даси нам ховать богосвітлого Гектора тіло, ласку велику цим нині ти явиш до мене, Ахіле. Замкнені ми в Іліоні, ти знаєш, а дерево треба здалеку, з гір нам возить, та й трояни залякані дуже. 9 би днів нам хотілось оплакувати Гектора в домі і поховать на 10-й та справити тризну для люду. На 11-й пагорб насипати зверху могильний, а на 12-й бій відновити, якщо вже так треба. Знову йому відповів прутконогий Ахіл богосвітлий: хай так і буде, старче Пріаме, як ти того хочеш. Я припиняю війну на час, що його зажадав ти. Мовивши це, правицею руку він біля зап'ястя стиснув ласкаво, щоб острах у нього розвіяти в серці. В передпокої небавом і спати вони полягали. Старець Пріам і окличник з думками розумними в грудях, сам же Ахіл спочивав під наметом, обладнаним добре. Поруч із ним Брісеїда на ложі лягла яснолиця. Інші богове безсмертя і мужі усі збройно комонні спали безжурно всю ніч, заспокійливим сном оповиті. Лиш одного він не міг подолать доброчинця Гермеса, що обмірковував, як одвести державця Пріама від кораблів, щоб того не помітила варта при брамі. Став він над ним в головах і мовив таке йому слово: не добачаєш можливих ти, старче, знегод, якщо спати можеш між люду ворожого, здавшись на слово Ахіла. Дав ти сьогодні багато, щоб викупить мертвого сина, та за тебе живого дадуть, проте викупу й втроє діти твої, що лишилися ззаду, коли б Агамемнон знав, що ти тут, і дізнались про це усі інші Ахеї. Так він промовив, а старець злякався й окличника будить. Позапрягав негайно Гермес тоді коней і мулів і через табір погнав, та з Ахеїв ніхто й не побачив. А як дісталися броду, вони струменистої річки, Ксанту пучинного, що від безсмертного Зевса родився, кинув супутців Гермес і подавсь на верхів'я Олімпу. В шатах шафранних Еос над всією простерлась землею. Коней з плачем і стогнанням вони до міста погнали, вбитого ж мули везли. Та тільки ніхто не побачив їх ні з мужів, ні з жінок, підперезаних пишно раніше, аніж Касандра на золоту Афродіту подібна. Вздріла вона із твердині пергамської любого батька на колісниці міського при ньому окличника строї. Мулів побачила далі і Гектора тіло на марах. Заголосила вона і на весь Іліон заволала: швидше, троянські мужі і троянки, на Гектора гляньте. З радістю ви зустрічали, коли він живий повертався з битви. Він завжди був радістю міста і цілого народу. Мовила так, і ніхто із жінок і мужів тоді в місті не залишився. Велика людей огорнула скорбота.
В брамі вони оточили Пріама, що віз його тіло. Перед всіма його люба дружина і мати шановна, коси рвучи на собі, до бистрих коліс припадали, щоб хоч обнять його голову, і плакав народ весь навколо. Та біля брами вони цілий день аж до заходу сонця сльози рясні проливали б над Гектора мертвого тілом, якби не крикнув із повоза свого старий до народу: «Дайте дорогу, щоб мулами міг я проїхати вдосталь, потім наплачетесь ви, як мерця привезу я додому». Мовив він так, і весь перед повозом люд розступився. Як досягли вони славного дому Пріама, та мертве тіло поклали на ложе різьбленне, навкруг посадили за водіїв голосіння, і стогоном ті і риданням спів почали похоронний, і в тузі жінки голосили. Перша плачем із них білораменна зайшлась Андромаха. Голову Гектора мужозвитяжця обнявши руками: «Рано ти, мужу мій любий, пішов із життя, і вдовою в домі мене залишаєш. Тож син наш, мале ще дитятко, що породили його ми бездольні, квітучого віку, не досягне він, гадаю. Раніш бо наш город дощенту буде зруйновано, сам бо загинув ти, наш оборонцю, що рятував його, і вірних дружин, і дітей нетямущих. Скоро відсіль повезуть їх усіх в кораблях глибодонних, з ними й мене, а ти, мій синочку, або вслід за мною підеш до краю чужого, роботу робить примусово немилосердним владикам, або тебе хтось із Ахеїв схопить за руку і з башти жбурне на загибель жорстоку, в гніві за те, що брата забив у боях йому Гектор, чи його батька, чи любого сина, бо безліч Ахеїв Гектора, вбитих долонею, землю зубами вже гризли. Батечко твій неласкавий до них був у січі жорстокий. Тим-то я плакають так його люди усі в Іліоні. Гекторе, горя завдав ти батькам до ридань невимовних, їх призвівши, мені ж дав найбільш катувань ти жорстоких. Не простягнув бо до мене руки ти із смертного ложа, не заповів мені слова останнього, щоб пам'ятала я його днями й ночами, рясні проливаючи сльози. Мовила так крізь ридання, і в тузі жінки голосили. Ревно посеред жіноцтва заводила плач свій Гекуба. Гекторе, серцю моєму з моїх діточок найлюбіший, ще й за життя був у мене ти любий богам олімпійським, та й після смерті твоєї за тебе вони вболівають. Інших у мене синів захопивши, Ахіл прутконогий взяв у полон і далеко продав їх за море безплідне, десь аж на Самос, на Імбр та на Лемнос туманом повитий. Тільки у тебе він душу відняв тонколезою міддю і волочив круг могили тобою убитого в січі друга Патрокла, хоча і не міг його ним воскресити. Ти ж, наче вмитий росою, так ніби ось-ось заговориш, в домі моєму лежиш, немов Аполлон срібнолукий, лагідно й тихо настиг тебе раптом своєю стрілою. Мовила так крізь ридання, і плач залунав безугавний. Третя з невтішних жінок завела голосіння Єлена. Гекторе, серцю моєму із діверів ти найлюбіший. Став бо тепер чоловіком мені Олександр боговидий,
що мене в Трою привіз. Хай раніш я загинула б краще. Ось і 20-й вже рік от тієї години минає, як прибула я сюди, покинувши рідну країну, та не чула від тебе лихого чи прикрого слова. Навіть як інший, хто в домі мені починав докоряти, з діверів хто, із зовиць, чи з невісток убраних ошатно, або свекруха, сам свекор був завжди, як батько ласкавий. Ти зупиняв і стримував їх переконливим словом, лагідно діючи мовою, повною тихої ласки. Тим-то за тебе і за себе сумую тепер я нещасна. В цілій бо Трої розлогій немає у мене віднині друга, як ти, і з зневагою всі позирають на мене. Мовила так крізь ридання. Зітхав увесь люд незліченний. Старець Пріам із такими звернувсь до присутніх словами. Дров понавозьте, трояни, до міста, і не бійтесь лихої засідки десь от аргеїв. Ахіл мені дав обіцянку, ще коли нас отпустив от своїх кораблів чорнобоких, нас не чіпати, аж поки 12-й день не настане. Мовив він так, і у повози мулів вони із волами позапрягали, і швидко усі перед містом зібрались. 9 без спочину днів вони дрова возили до міста. Лиш на 10-й, коли заясніла зоря світлодайна, винесли стужним риданням одважного Гектора тіло і на багаття зверху, поклавши, вогонь розпалили. Ледве з досвітньої мли розоперста Еос заясніла, стали до вогнища Гектора славного сходитись люди, а як усі вже зійшлись, і громада зібралась велика. Спершу іскристим вином залили вони всюди багаття, де ще трималася сила вогню. Лише після того білі кості брати його й друзі в журбі позбирали з попелу, і сльози рясні, і з лиць у них бігли струмками. Кості, зібравши усі, пурпуровим м'яким покривалом їх огорнули, й тоді, в золотую поклавши їх урну, разом до ями глибокої все опустили, і до неї зверху багато каміння великого щільно наклали. І пагорб надгробний насипали. Варта ж сиділа навколо, щоб до часу не напали красивоголінні ахеї. Швидко надгробок насипавши, всі розійшлися, а потім знову зійшлися, і в учті усі учтували преславній в домі Пріама державця, що Зевсовим був вихованцем. Гектора так, у покірника коней, вони поховали.